yaşıtasınız mı? Meni unuttunuz mu? Men mundam. Bu mening toprog'im. Mening Qrimim. Понеділок, 2 грудня 2111, день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Олеся Галич. Вітаю вас. Двоє українських захисників загинули напередодні на Донбасі. Штаб операції Об'єднаних сил повідомив про атаку ворожу диверсійної розвідувальної групи та спробу проникнення противника в тил Збройних сил. Щоб відбити атаку і перекрити для ворога шляхи відходу, українські військові задіяли черговий резерв. Під час бою двоє бійців підірвалися на вибухових пристроях противниках. Згодом з'явилося повідомлення, що загиблі були офіцерами-спецпризначенцями підрозділу СБУ «Альфа». Меджліс кримськотатарського народу вимагає від президента Володимира Зеленського під час зустрічі у нормандському форматі порушити питання повернення Криму. Адже, за словами глави Меджлісу Рефата Чубарова, останнім часом глава держави про деокупацію півострова взагалі не говорить. Тож, якщо 9 грудня у Парижі президент публічно і на весь світ не оголосить позицію України щодо тимчасово окупованого Криму, це може стати початком територіальної дезінтеграції України. При принятии какого-то итогового документа по встрече, там обязательно необходимо употребить фразу, что решением проблемы взаимоотношений между Россией и Украиной должно быть полное восстановление территориальной целостности Украины в международно признанных ее границах. Но я бы думал очень нецелесообразным отдельную встречу тет-а-тет Путина и Зеленского. Потому что мы имеем дело с лжецом, с коварным врагом. Поэтому очень важно, чтобы здесь было присутствие западных стран тоже. Російська сторона буде інтерпретувати умовчання Криму чи промовчання про Крим як таке, що нібито Україна вже погоджується з втратою Криму. Не треба давати цим російським агресорам такого шансу. Штампи, маніпуляції та упередженість. Так відреагувало Міністерство закордонних справ України на заяву голови Держдуми Росії В'ячеслава Володіна. Заступник міністра Василь Боднар вважає слова російського високопосадовця про дискримінацію так званих малих народів в Україні – спроба відволікти світову громадськість від реальних справ у самій Федерації. Повна відсутність українських шкіл при величезній діаспорі, скорочення викладання української в окупованому Криму та закриття єдиної в Москві української бібліотеки. Все це реальність Російської Федерації. В'ячеслав Володін обурився зривом українськими активістами виступу кримсько-татарського колаборанта Руслана Бальбека на форумі ООН, звинуватив Київ в утисках національних меншин і пригрозив розпадом України.
Відволікти увагу світової громадськості від політики утисків і залякування Кремля на тимчасово окупованих територіях України, а також всередині Росії. Російські окупанти системно знищують українську та кримськотатарську освіту на тимчасово окупованих територіях України, зокрема в Автономній Республіці Крим. За майже 6 років окупації у 76 разів зменшилася кількість учнів у Криму, які навчалися українською мовою. З 13 тисяч учнів залишилося всього лише 172 учні. Різко на слова російського голови Держдуми відреагував український віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Дмитро Кулеба. У Твіттері він опублікував карту України початку минулого століття, яка включає українські етнічні території, нині підконтрольні Російській Федерації. Володін погрожує виходом областей із складу України. Вимушений його засмутити. Ніхто нікуди не вийде. Натомість готові прийняти пару областей РФ для відновлення історичної справедливості, демократичного управління і запровадження європейських стандартів життя. Справа екс-депутата Василя Ганиша, якого рік тому засудили до 12 років ув'язнення за державну зраду. Саме у ці хвилини у Київському апеляційному суді має розпочатися засідання. Сьогодні підсудний виступить з останнім словом і судді оприлюднять остаточне рішення. Як повідомив адвокат Ганиша Андрій Руденко, сторона захисту наполягає на повному виправданні екс-депутата. Суд навпаки вважає, що Василь Ганиш 11 квітня 2014 року брав участь у голосуванні за російську Конституцію Криму і висувався на виборах до міськради Феодосії, які проводилися 14 вересня 2014 року за російським законодавством. Суддівська колегія вирішила, що таким чином Ганиш сприяв підривній діяльності Росії в Криму і вчинив державну зраду. Який вердикт винесуть судді, Заман повідомить вже у наступному випуску. Рух «Кримська солідарність» зібрався в Євпаторії. Організація була створена для того, аби в часи окупації та репресій об'єднати та підтримати кримських татар на анексованому Росією півострові. Туди увійшли адвокати, громадські активісти та журналісти. Кожна така зустріч – нагода побути разом, підтримати родичів репресованих за надуманими звинуваченнями, продумати спосіб їхнього захисту і надати розголосу свавіллю, яке панує в окупованому Криму. Час, який вимірюється судовими засіданнями. Близько 4 десятків судилищ над кримськими татарами провели окупанти минулого місяця. До Нового року кремлівська репресивна машина готує ще кілька вироків. Більшість як під кальку. Звинувачення у тероризмі і довгі роки за ґратами. Рух «Кримська солідарність» зібрався на чергове засідання. Люди приїхали зі всього анексованого півострова поділитися своїм болем і розділити чужий. Он там не мог не сесть. Стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер на 3 дня. Он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Сина Ніяри Ібрагімової Тимура окупанти заарештували ще в жовтні 2017-го. Він став фігурантом так званої справи про другу бахчисарайську групу релігійної організації «Хізбут Тахрір». Після етапування до Ростова на Тимура постійно тиснуть тюремники, годують пліснявою їжею, посадили в камеру із психічно хворою людиною, відібрали усі медикаменти. І це постійна практика окупантів, кажуть адвокати. Не шкодують навіть літніх людей. Принаймні 5 із підсудних потребують негайної шпиталізації. Шабан Умеров, Сервер Газіїв, Енвер Омеров, Асан Яніков та Джемаль Гафаров. Так уж случилось, что все мои подзащитные – это люди, которые годятся мне в отцы. И Эдем Ага Смаилов, и Олег Приходько, и Умеров Шапан Ага. И, к сожалению, такая категория людей, она больше всего подвержена риску получить проблеми зі здоров'ям. Адвокати пишуть протести і вимагають від силовиків негайного огляду підзахисних у лікарів. Однак російська репресивна система невблаганна та цинічна. Їм та родичам арештованих присилають відмови від медичного огляду, написані чужою рукою від імені в'язнів. Попри неймовірний тиск з боку окупантів, кримські татари тільки згуртовуються. Ініціатива «Стань їхнім голосом», в якій друзі та родичі в'язнів розповідають правду про них усьому світові, отримала гучний розголос не тільки в окупованому Криму. Но когда крымские татары выходят в защиту крымских татар, это естественно. Это вполне абсолютно нормальные вещи, потому что это исходит из нашего менталитета и нашей культуры. Но когда в защиту крымских татар, мусульман
выходят представители другой национальности, представители другой конфессии. Это всегда вызывает какое-то особое удивление. В організації переконані, що лише гуртом вони можуть допомогти ув'язненим, їхнім родинам пережити окупацію та врешті звільнити Крим. Наріман Алієв, Заман, АТР. Підтримати затриманих кримських блогерів та журналістів, які продовжують працювати на анексованому півострові, зібралися небайдужі у Москві. За словами однієї з учасниць акції Віри Лаврєшиної, кілька людей вийшли до Курського вокзалу з плакатами на підтримку Ремзі Бакірова, Нарімана Мамедемінова, Осана Аріфмеметова та Рустема Сейтхалієва. Окупанти не гребують ніякими методами, аби придушити свободу слова в анексованому Криму. Громадських журналістів залякують, обшукують та загратовують. Так Ремзі Бакірову загрожує до 20 років колонії або довічний термін через його репортерську роботу на судових процесах в окупованому Криму. Блогер Наріман Мамедемінов вже 2 роки відбуває покарання через нібито заклики до екстремізму. Осман Аріфмеметов і Рустем Сейтхалієв також затримані за те, що вони, як журналісти, розповідали про переслідування кримських татар. Акція, яку започаткувала Кримська солідарність «Стань їх голосом», набирає обертів. Цього разу імам мечеті селища Садової Ахмед Аблямітов розповідає про політв'язня Енвера Сейтосманова. Каже, Енвер 33 роки мешкав у Нижньогірському районі у Садовому. Згодом переїхав з родиною до селища Тилової Балаклавського району Севастополя. Чесний, порядний, чуйний та справедливий. Очевидно, саме за це окупанти назвали його терористом і запроторили за ґрати. Тримають у неволі з травня минулого року. Зважаючи на те, як в окупованому Криму відбуваються судилища і виносяться вироки, Енвер наступні 20 років може просидіти у в'язниці. Нещодавно почув, що на цього хлопця повісили клеймо «терорист». Я не знаю, як на таку дитину можна сказати «терорист». Таких чесних, вихованих, порядних дітей, як цей хлопець, в нашому селі мало. Тому хто б що не сказав на нього, я, звичайно, не вірю. Все в нашому світі від Аллаха. Ми повинні боротися за хлопця, за наших дітей, щоб на них не вішали ярлики «терорист». Голосом Нарімана Мамедемінова став його товариш Сервер Теміркаляєв. Чоловіки познайомилися під час хаджу. Сервер каже, Наріман – глибоко побожна людина, яка завжди готова допомогти ближньому. Громадського журналіста окупаційна влада засудила до 2,5 років ув'язнення, сфабрикувавши справу про так званий тероризм. Нарімана Мамедемінова затримали і кинули за ґрати 22 березня 2018-го. В релігійних проповідях і роз'ясненнях Корану, які чоловік публікував в інтернеті, окупанти побачили розповсюдження екстремістських ідей. Он и терроризм – это несовместимость, это несоответствие, да? Он и благородность – это Нариман. Нариман и богобоязненность. Нариман – это искренность. Нариман – это улыбка. Нариман – это дающий радость, поддержку окружающим. Это все Нариман. Но никоим образом Нариман и распространяющий что-либо из террора. Никогда не поверю в это. Українські та кримсько-татарські традиції на одній сцені. У Фастові, що на Київщині, відзначили річницю передвступного договору. 1 грудня 1918 року на місцевій залізничній станції лідери УНР та ЗУНР підписали договір про злуку обох республік в одну велику державу. Відзначили воз'єднання України спільним концертом. Українські та кримсько-татарські колективи виконали національні танці та спільну пісню. На думку голови Меджлісу Рефата Чубарова, національна пам'ять і шанування традицій допоможуть захистити незалежність. Гарантію того, що цього не буде, збережеться кримсько-татарська нація, збережеться Україна, включно з Кримом. От гарантією є те, що тут, в Фастові і по всій Україні, люди пам'ятають своїх попередників. Нам зараз головне, щоб оце пробудження українське сталося якомога скоріше і щоб воно було таким монолітним. І тоді все буде добре.
Це всі новини цього випуску. Більше свіжої інформації кримсько-татарської менш ніж за годину розповість Ельвіна Сейдбулаєва. Тим часом про актуальні події дізнавайтесь на сайті ATR.ua і заходьте на нашу ютуб-сторінку. Найцікавіше вже там. Гарних вам новин і до зустрічі. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря. В 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Салям алейкум, здравствуйте. Информационное утро на телеканале АТР начинает свое вещание. Для вас в студии работаю я, Святомир Святомиров, и гость нашего первого утреннего эфира – заместитель директора Украинского института исследований экстремизма Богдан Петренко. Доброе утро, Богдан. Доброе утро. И начнем с того, что ровно 28 лет назад независимость Украины признали Польша и Канада. 4 декабря Литва и Латвия, а 1 декабря 1991 года в Украине состоялся всеукраинский референдум, на котором был подтвержден акт провозглашения независимости Украины. Тогда более 90% избирателей дали утвердительный ответ на вопрос: подтверждаете ли вы акт провозглашения независимости Украины? В частности, в Крыму за независимость Украины проголосовало более 54% граждан. В Донецкой, Луганской и Одесской и Харьковской областях жить в собственном государстве захотели более 80% граждан. В Ивано-Франковской, Львовской, Тернопольской, Волынской, Ровенской, Житомирской, Киевской, Хмельницкой, Черкасской, Винницких областях за проголосовало более 95% граждан. Напомню, акт о независимости Украины Верховная Рада приняла 24 августа 1991 года. Документ тогда поддержало 346 народных депутатов. Богдан, и первый мой вопрос. Вот все-таки тогда было провозглашено независимость Украины. Получила ли вот тогда Украина настоящую независимость? Является ли та независимость действительной? Вот? Ну, якщо ми розглянемо питання самого референдуму, то це єдиний
легітимний референдум про незалежність, який відбувся на територіях, які окуповані. Тобто, щоб там зараз на сьогоднішній момент Росія не говорила, останнє прийняте суспільством, в тому числі міжнародної спільноти, рішення цих територій мається на увазі і Крим, і Донецька, і Луганська область було за. Причому ви самі повідомили, в Криму було 54%, в Севастополі, який вважається городом русських моряків, 57%, а в Донецькій, Луганських областях більше 80%. Тому говорити про те, що вони не хотіли жити в Україні, чи говорити про те, що це якась там окремішня сущність, на сьогоднішній момент не доводиться, тому що більша частина так чи інакше тоді підтримала Україну. Тому за великим рахунком, якщо ми говоримо саме про ці території, саме про єдину країну в контексті незалежності, то, звичайно, це була останній референдум, який визначив їхнє ставлення. І на сьогоднішній момент, як би не намагалися, розуміють, що є проросійські сили на цих територіях, як би вони не намагалися представити, що вони презентують нібито суспільну думку, то вони мали прислухатися до того, як проголосували вони чи їхні ж батьки проголосували в 91-му році. Тому говорити про те, що Росія на сьогоднішній момент контролює, тобто Росія є легітимним представником, не доводиться. Вопрос в другом. Вопрос в том, что вроде бы Украина получила независимость, но при этом вот эти связи, влияние России как старшего брата, он оставался все эти долгие годы, десятилетия. Безумовно, він залишається. Він на сьогоднішній момент, він залишається навіть на сьогодні, коли в нас вже пройшло 6 років фактично військового конфлікту, 6 років після анексії. Ці зв'язки залишаються на сьогоднішній момент, і ми маємо розуміти, що як би не складалася далі доля, наша доля чи доля наших країн, Росії і України, ми все рівно залишатимемося сусідами, і все рівно нам колись треба буде знаходити спільну мову. Але чи це буде сьогодні? Сьогодні, на жаль, про це говорити дуже складно. Якщо ми беремо контекст 91-го року, то це була скоріше зовнішня якась реакція на ту ситуацію, яка склалася в світі. Саму незалежність, за великим рахунком, Україна здобула в 2014 році, коли фактично кров'ю було захищено, було визначено, що Україна є українською, що Україна є державою, і що Україна є тією територією, яка цивілізаційно належить не Росії, а цивілізаційно належить все-таки до Європи більшою мірою. І українці довели це не лише світові, довели це собі. У 91-му році ми маємо розуміти, що той референдум мав надзвичайно важливе значення в контексті міжнародного визнання України, а не саме як голос, внутрішній якийсь голос. Тому що, от ви самі повідомили, що от якраз цей парад визнання, він почався після 1 грудня. До 1 грудня, і якщо ми подивимося в історію, ті ж Сполучені Штати, наприклад, виступали проти того, щоб Радянський Союз розвалився. Їх цілком можна зрозуміти, бо Радянський Союз був величезною країною, на якій знаходилася потенційно небезпечна зброя, тобто ядерна зброя. І після розвалу Радянського Союзу Сполученим Штатам треба було домовлятися не з однієї країни, а з тими країнами, на території яких знаходилася зброя. Тобто, якщо це 15 республік, то з усіма 15 республіками треба було знаходити спільну мову. І зрозуміло, не було відомо, хто прийде до влади, як можна, чи не будуть там якісь бандугруповання, чи не будуть це угруповання ближче, скажімо, до якогось кримінального світу, ніж до цивілізаційного, і як вони будуть поводитися з цією зброєю, якщо була у них. Тому міжнародний світ може зрозуміти з цього боку, але коли за незалежність проголосувало більше 90%, то зрозуміло, що світ був просто вимушений визнати незалежність, і Україна фактично постала незалежною для світу в грудні 91-го року. Вот на том референдуме меньше всего, скажем, по количеству поддержки это был Крым, то есть около 54% это проголосовало, то есть на общем фоне всей страны, то есть общей тенденции, желания независимости, этот был показатель самый низкий. Не было ли тогда еще вот для Украины сигнал, что к Крыму надо быть более внимательным? И вот отсутствие вот этого внимания, собственно говоря, привело к тому, что вот и пророссийские настроения всегда в Крыму были, пророссийские силы, политические партии. Вот в итоге мы получили 2014 год. Досить часто ми проблему Криму на сьогоднішній момент спихуємо, що це виключно російське, що це причина Росії. Причина полягає значно глибше, причина полягає в тому, що
Україна неналежним чином намагалася його адаптувати в свій інформаційний, свій культурний простір. Проблема постала не стільки в 91-му році, все ж таки в 91-му році більше половини проголосували. Проблеми почали поставати вже в 93-му, 94-му роках, коли в 92-му, коли Мішков прийшов до влади, Мішков став президентом Криму, і фактично вони намагалися проголосити незалежність тоді. Але Україна тоді спромоглася відстояти Крим, спромоглася захистити свою територіальну цілісність. І це тоді мало стати сигналом, що ми маємо не лише ззовні захищати територію, внутрішню цілісність, а захищати її зсередини. Тому що саме внутрішні доцентрові тенденції, ментальні доцентрові тенденції, вони б значною мірою нівелювали ті процеси, які почалися в 2014 році. На жаль, Україна фактично залишила на призволяще ці території. І я розумію, що ми жили фактично в світі, в постялтинському світі, коли Європа вже була переділена, і здавалося тоді, багатьом здавалося, навіть мені здавалося, що ніякого поділу не буде, що Росія, якщо і буде контролювати території, то вона буде робити це економічним чинником, економічно чи політично, але що Росія це вирішить військовими методами, про це фактично ніхто не говорив тоді. Про це й мови не могло йтися, тому що це було певним нонсенсом. Хоча вже 2008 рік, коли Росія почала окупацію Грузії, міг би нам довести, що наступною країною станемо ми, наступної території, де Росія здійснить свою агресію, але на превеликий жаль, ми так і не спромоглися захистити українців, військово захистити, але в більшої міри ми не спромоглися ментально захистити Крим, ментально дати сигнал Криму, що він є частиною України, і тому ми отримали 14 рік. Мы помним по счету 90-е годы, когда на телеканале 1+1 была часто реклама «Ты не один, нас 52 миллиона, и перейдем к переписи населения». В Украине началась пробная перепись населения, стартовала она в части Оболонского района Киева и Песковской объединенной территориальной громады Бородянского района Киевской области. Опросы проводятся в онлайн-режиме. Пробная перепись необходима для проведения полноценной всеукраинской переписи населения в 2020 году. Напомню, что первая и единственная всеукраинская перепись проводилась в 2001 году. Тогда в стране насчитали почти 48,5 миллионов граждан. Сколько сейчас украинцев, живущих на территории Украины, неизвестно. На тот момент от общего населения украинцы составляли почти 78%, русские чуть более 17%. Другие национальности более 5% от общего населения Украины. Среди них крымские татары составляли 0,5%. При этом в 2001 году украинский язык назвали родным 67,5% граждан, русский язык признали родным почти 30% населения. Как вы думаете, Богдан, какую картину Украина может увидеть после переписи населения 2020 года? Вот даже невооруженным взглядом ощутимо, что уже, я не говорю про 52 миллиона, которые там в 90-х в начале говорилось, про 48, которая была в переписи 2001 года. Какую картину сейчас можем увидеть? Я все-таки розраховував, що ця картина буде в районі 40 мільйонів. Ну, тобто, якщо ми говоримо виключно про чисельність. Але що ми матимемо насправді, я думаю, що покаже перепис. Перепис – це вимога міжнародної спільноти, що ми провели. Ми маємо провести до 2020 року, тому ми нікуди від цього не дінемося, і ми маємо це зробити. Що стосується тих 42 мільйонів, які на сьогоднішній момент показує Держстат, то ми маємо розуміти, що в ці 42 мільйони входять люди, які проживають на території Донецької і Луганської областей, причому повністю, в тому числі і на контрольованих територіях. Я, чесно кажучи, не знаю, як відбувається підрахунок, оскільки ми не маємо і не ведемо ніяких контактів з тієї території, з так званими представництвами влад на території Ордо і Орло. Тому говорити про те, що є та чисельність, яку показує, наприклад, Держстат на тих територіях, вона є актуальною, і мені здається, що недоречно. Плюс величезна проблема, як на мене, полягає в тому, що частина населення, і деякі називають величезні цифри, це
від 3, там хтось навіть говорить, до 7 мільйонів українців виїхало за кордон фактично на постійне місце проживання, але без оформлення документів. Тобто вони виїжджають займаються роботою, вони виїжджають, у нас прийнято говорити, в Польщу їдуть, виїжджають за кордон, як правило, це Європа. Вже в нас змінилися напрямки руху, оскільки в Росії вже менше їздить, там вже перебуває менше мільйона українських заробітчан, якщо не помиляюсь, півмільйона, це дані минулого року. Але мені здається, що найбільше нас цікавить все-таки не кількісний зріз, який ми отримуємо у результаті цього опитування, а зріз все-таки він більш якісний. Тобто, перше, дійсно, які питання мови, бо якщо 67,5 було в 10 років, 20 років тому, то зрозуміло, що на сьогоднішній момент, не контролюючи територію Криму і не контролюючи території Донецької, Луганських областей, ми матимемо більший показник, але чи є це показником дійсно України? Не контролюючи територію Криму і не контролюючи частину території Донбасу, ми отримаємо трошки інші дані по демографії, і я не знаю, наскільки ми зацікавлені в цьому. І я гадаю, що ми маємо дати світові зрозуміти, що це не вся територія, не все населення України, яке представлено. Богдан, а как вы думаете, почему так долго не проводилась перепись? То есть вот уже почти 20 лет прошло, как последний раз проводилась. Связано ли это с тем, что, ну, на мой взгляд, это вот моя субъективная точка зрения, что очень большая смертность и население катастрофически, на мой взгляд, сокращается? Может ли быть это связано с этим? Я вважаю, що Держстат більш-менш адекватно показує кількість смертності і кількість народжувань. Проблема, мені здається, полягає більше в якісних якихось показниках, наприклад, в кількості пенсіонерів, в кількості людей, які потребують соціального захисту. І тут вже відкривається величезний об'єм для проведення якихось корупційних дій, тобто фактично малюються люди, які не мають жодного відношення до тих чи інших пільг, але їм держава виплачує пільги, і фактично на місцях хтось там отримує за них ці кошти, або він на горі, я не знаю. Мені здається, що якраз проблема полягає в цьому. Плюс проблема полягає в тому, що на перепис треба виділяти кошти, і в нас, як завжди в державі, ми будемо тягнути це до останнього моменту, оскільки, ну, хай це буде не наша проблема, невідомо, хто буде в 20-му при владі, чому ми маємо виділяти з бюджету саме сьогодні, да, ну, умовно кажучи, в якомусь 15-му році чи в 13-му році, чи ми маємо виділяти кошти, якщо нам до 20-го треба провести перепис населення, і все це переноситься на потім. Це проблема не лише перепису, у нас усі такі реформи здійснюються, ну, хай потім, от такі реформи, які потребують коштів, але від яких, скажімо так, фідбек відбудеться не відразу, а значно пізніше, от все воно переноситься на потім. От мені здається, от саме в цьому найбільша причина, найголовніша причина перенесення перепису. Перейдем к следующей новости. Председатель Государственной Думы Российской Федерации Вячеслав Володин пригрозил Украине тем, что национализм и притеснение малых народов может привести к выходу из состава Украины ряда областей. Соответствующее заявление Володина опубликовано на сайте Госдумы РФ. Таким образом, Володин ответил на то, что украинская делегация сорвала выступление незаконно избранного в Госдуму так называемого депутата от оккупированного Крыма Руслана Бальбека на форуме ООН по вопросам меньшинств. Что конкретно сказал Володин, далее в прямой речи. Чергова демонстрація нетерпимості представників влади України до малих народів, у тому числі право на мову, коли Київ приймає закон про українську мову як про єдину державну і вводить заборону на використання національних мов в освітніх установах. При цьому складно назвати малим народом 36% громадян України, які вважають російську мову рідною. Владі України варто задуматися, чому в 2014 році переважна більшість, понад 96% жителів Криму і Севастополя, росіяни, українці, кримські татари, білоруси, вірмени, азербайджанці прийняли рішення про входження до складу Російської Федерації. А что это такое вот заявление? То есть это угроза? Как это можно вообще квалифицировать? Ну, по-перше, Володін не перший раз заявляє робить такі заяви. І от я почну з психологічної точки зору, потім перейдемо до політичної. Є таке поняття в психології, як проекція. Це коли якісь внутрішні проблеми людина переносить на інших людей. І ми спостерігаємо фактично в Росії цю проекцію, коли вона
якісь національні внутрішні суперечки починає переносити на країни, які перебувають поряд. Зокрема, це щодо і переслідування мов національних меншин, це якісь там фашисти, це ще там щось. Тобто якісь знакові речі, які фактично відбуваються в Росії, але Росія намагається їх не помічати, переносячи увагу на інші країни і заявляючи, що це нібито відбувається. Посмотрите, що у них там. Так, дивіться. І мені здається, що стосується конкретно Володіна, то він вже ж заявляв, якщо я не помиляюсь, навіть в цьому році, на початку цього року, про те, що Росія має подати в суд на Україну за те, що Україна анексувала Крим. Тобто, зрозуміло, це є прямим проявом цієї проекції. Тобто, якщо... А чого добиваються подобними висказуваннями? А це якраз політична буде сторона питання. Я ще закінчу про що проекція, це, як правило, наслідком є психічних якихось розстройств у людині, якщо ми говоримо про людину, а в цілому це є наслідком параноїдального стану, тобто манії переслідування. І якщо країна будує свою внутрішню сутність на цьому переслідуванні, тобто що вона фактично фортеця, яку навколо оточують вороги, то ми маємо наслідком і цю параною, тобто сукупність ворогів навколо країни, і ми маємо наслідком цю проекцію, коли переносяться всі внутрішні проблеми, переносяться на сусідів. Що стосується політичного виміру цього питання, то з одного боку, так, це є наслідком реакції на недопущення виступу представника, так званого представника Криму в міжнародній організації. Але в цілому ми маємо всі ці заяви розглядати в ключі нормандського формату, який має відбутися 9 числа, і фактично збільшення спроби Росії розхитати якісь основи України, психологічно налаштувати Україну, чи психологічно примусити Україну до зворотньої реакції, в тому числі з боку чи МВС, чи з боку президента, для того, щоб фактично зірвати якісь там домовленості, що можуть відбутися на цьому нормандському форматі. Ми повинні розуміти, що Росія, вона сама по собі не є якоюсь єдиною владою. Тобто там є різні угруповання, різні політичні угруповання, які називаються, більш відоміша назва – це башти Кремля, які між собою можуть вести підкилимну боротьбу, назовні виводячи нібито, що вони є одним і тим самим угрупованням. Тому з одного боку, нібито одна частина намагається домовитися з Україною, але є ще партія війни, яка намагається роздмухати ще далі це питання. І в цьому контексті я бачу не лише заяву Володіна, а і заяву ДНР, яка відбулася на тому тижні, про те, що вони нібито розширюють свої кордони в адміністративних кордонах Донецької області. Мені здається, що ці заяви, вони все-таки намагаються якось спровокувати Україну. Це не стільки на збільшення російських факторів, які тиснутимуть на Україну, скільки спроби викликати Україну зворотню реакцію і зірвати ті процеси, які відбуваються. Какова була обратна реакція? З ответом не запоздал министр внутренних дел Украины Арсен Аваков. Он назвал Володина очередным русским дураком. Свой комментарий Аваков обнародовал на своей странице в Facebook в воскресенье. Давайте посмотрим. От себя господину Володину. Говорите чаще. Это помогает нам, украинцам, лучше понимать истинные устремления русского мира. Нашим также скажу. Сторонникам всепрощения, покупки электроэнергии, дешевого газа со скидкой и прочим твердящим «мы один народ». Перечитывайте Володиных. А если не доходит сходу, то знайте, что есть многие, такие как я. До ваших послуг російськомовний український націоналіст Арсен. А уже через несколько часов отреагировал и украинский МИД. У себя в Фейсбуке замминистра иностранных дел Василий Бондар написал, что заявления главы Российской Госдумы направлены против территориальной целостности Украины. Он добавил, что это укладывается в логику продолжения гибридной агрессии Российской Федерации против нашего государства. Давайте послушаем. Справжня мета заяви Володіна – це відволікти увагу світової громадськості від політики утисків і залякування Кремля на тимчасово окупованих територіях України, а також всередині Росії. Треба, щоб правоохоронні органи України вивчили зазначені висловлювання російського чиновника на предмет порушення законодавства України. На мою думку, тягне на кримінал. Богдан, вот все-таки какой должна была быть, на ваш взгляд, реакция украинской стороны? Почему в этом вопросе
отреагировал первый не МИД, а вот Арсен Аваков, глава МВД. Ну, можливо, Арсен Аваков є певною опозицією в сучасному Кабміні, де представлені, скажімо так, він є системним політиком в умовах якихось молодих, несистемних і недосвідчених політиків. Тому мені здається, що в самій заяві навіть пана Авакова було не тільки звернення щодо Володіна, а й звернення до внутрішніх якихось сил. Там, наприклад, прозвучало про прихильникам купівлі російської електроенергії. Це фактично це питання лобіюється урядом на сьогоднішній момент. І мені здається, що Аваков будує якусь внутрішню фронту всередині Кабміну, причому фронту, яка формується на якихось патріотичних засадах, якби ми там не ставилися до пана Авакова. І мені здається, що Аваков намагається на сьогоднішній момент все-таки якось позиціонувати себе як більш такий ґрунтовний політик в середовищі таких людей, які катаються на самокатах і які намагаються керувати країною. Що стосується подальшої реакції, то мені здається, вже діватися було нікуди, і уряд так чи інакше мав би відреагувати на це питання, і він мав би заявити, тим більше, що ми на сьогоднішній момент говоримо про рівень спікера Російської Думи. Ми маємо все рівно відреагувати на це питання. Питання в тому, хто це мав зробити. Чи мав це зробити Боднар, який є заступником міністра, чи все-таки це мав зробити сам міністр. Мені здається, що рівень показував про те, що це мав зробити сам міністр. Але от таке затишчя якраз і говорить про те, що українська сторона намагається також не провокувати якісь ситуації напередодні зустрічі і намагається уникнути заяв на найвищому рівні для того, щоб створити якийсь певний психологічний клімат і щоб досягнути якихось домовленостей. На жаль, поки що невідомо яких, саме на зустрічі 9 грудня. Вот к этой встрече уже определенную работу делают террористы ДНР. Тем временем террористы ДНР, так сказать, не словом, а делом установили новые границы своей квазиреспублики. Теперь она, по их мнению, распространяется на всю Донецкую область. И даже решение соответствующее принято в так называемом парламенте. Также появилась карта Донецкой области с сайтов сепаратистов, что примечательно. В российских СМИ так называемый новый закон ДНР назвали претензией на украинские территории. Подобное вот то, что мы сейчас видим, заявление, это вот опять-таки идет подготовка к нормандской встрече в нормандской четверке. Ведь понятно, что эти указания для этих квазиреспублик спускаются с Москвы. Это на что намек вообще? Це спроба все-таки показати свою суб'єктність. І це дуже добре, що, наприклад, що Україна офіційно ніяк на це не відреагувала. Не відреагувала на ті заяви, які були прийняті в так званій ДНР, тому що ми не визнаємо цю республіку взагалі, ми визнаємо фейковість її, ми не визнаємо її законів як таких. Тобто вони можуть приймати будь-що, можуть заявляти будь-що, можуть претендувати на територію, на всю територію України. Чому не зупинилися лише на адміністративних кордонах України, мені невідомо. Давайте ж піднімайте ставки вже, давайте тоді Харківську область, Донецьку область, Запорізьку область, які там ще межують з Донецькою областю. Їх заявляйте на Луганську область, пред'явіть претензії, війну між собою проведіть там з ЛНР. Мені здається, що вони намагаються підвищити свою суб'єктність такими заявами, і це дуже добре, що Україна не ведеться на такі заяви. Це дуже добре, що ми фактично не реагуємо на такі заяви, але реагуємо лише на рівні експертів. Зрозуміло, що це була спроба підняти ставки напередодні. А может ли быть это указанием того, что они вот на этой встрече будут просить автономию для этих территорий не просто для подконтрольных боевикам, а вот на территорию всех районов? Звичайно, це може говорити, що вони можуть просити, але в них немає суб'єктності. Тобто вони можуть будь-що там просити, але на них не будуть зважати, тому що на самій зустрічі їх не буде присутні. Вони є як долучені особи без там права голосу на тристоронній зустрічі, яка в Мінську відбувається у нас, але там, знову ж таки, вони просто підписують документи, фактично не висовуючи якихось претензій, тому що ми ведемо перемовини з Російською Федерацією. На нормандській зустрічі їх взагалі не буде присутніми, тобто ми там знову ж ведемо перемовини з Російською Федерацією за посередництва Франції і Німеччини. Тому висунути ці претензії вони можуть на тій же нормандській зустрічі виключно через Путіна. І я не думаю, що це буде зроблено. Я думаю, що це все-таки більш такий психологічний тиск на Україну. Хоча на 300
двосторонні зустрічі вони дійсно можуть про це говорити. Але там це просто тиск на Україну і спроба відреагувати, тобто спровокувати реакцію України, офіційної України на ці заяви, тим самим доводячи, що якщо Україна реагує на ці заяви, ми типу визнаємо їхню суб'єктність. Але ми не відреагували, ми їхню суб'єктність до цього часу не визнаємо. Тому більша проблема на перемовинах, мені здається, буде не в тому, що там ДНР контролює всю Донецьку область, територію всієї Донецької області, а у тому, що Росія, і вони вже про це заявляли, будуть вимагати суб'єктності для ЛНР і суб'єктності для ДНР. І це буде використовуватися як один з засобів тиску на Україну для того, щоб перевести перемовини для вирішення війни на Донбасі в розряд Україна-ДНР, Україна-ЛНР. А Росія в цьому випадку зрозуміло, що буде виступати якимось посередником, як це вона робила в конфлікті на Придністров'ї, як вона це робила в конфліктах в Грузії, в усіх конфліктах в Грузії, коли вона потім в результаті заводила своїх миротворців і нібито намагалася умиротворити ці регіони. Тому більша проблема буде полягати не в тому, що ДНР може розсунути свої кордони на ті території, які вона не контролює, а, повторюся, в тому, що Росія буде тиснути, щоб ми визнали взагалі ДНР як таку. И перейдем к вопросам, связанным с газом. В Вене состоялись переговоры по газу при участии министров энергетики Российской Федерации и Украины, а также глав «Газпрома», «Нефтегаза» и оператора газотранспортной системы Украины. Об этом сообщила пресс-служба российского «Газпрома». Сторони обговорили російсько-українське співробітництво в газовій сфері, врегулювання взаємних претензій щодо виконання контрактів, умови транзиту російського газу в Європу з 2020 року, перспективи прямої покупки російського газу для споживачів України. А на последних консультациях по газу было согласовано, что Украина и Россия в двухстороннем порядке должны начать обсуждение технических деталей, а также попробовать найти решение проблем по выполнению заключения Стокгольмского арбитража. Об этом заявил исполнительный директор «Нефтегаза» Украины Юрий Витренко в интервью «Радио Свобода». Двосторонні переговори були продовженням тристоронніх переговорів, і на останньому раунді тристоронніх технічних консультацій було узгоджено, що сторони у двосторонньому форматі мають почати обговорювати технічні деталі, а також спробувати принаймні знайти певне вирішення проблеми з виконанням рішень Стокгольмського арбітражу і нового арбітражу, який вже почали сторони і який зараз іде. Напомню, что ранее министр энергетики Украины не исключил прямые поставки газа из России. Далее цитата Алексея Оржеля. Якщо ми матимемо знижену ціну, потенційно можливо, що у нас будуть прямі поставки зі знижкою зі Сходу. Ми намагатимемось забирати цю знижку, видавати в ринок ринкову ціну, а саму знижку використовувати через бюджет або через будь-які інші інструменти для покриття субсидій або інші соціально важливі заходи. Богдан, вот почему во всей этой истории вопросы газа стали всплывать именно перед нормандским форматом, и даже говорится, что они там тоже будут обсуждаться? Причем тут это все? Я гадаю, що в поставках газу в найбільшій мірі на сьогоднішній момент зацікавлені всі три сторони. Тобто і Європейський Союз зацікавлений в них, і Росія зацікавлена в них, і Україна зацікавлена в збереженні транзиту через свою територію, і в тому числі в поставках газу. Зрозуміло, що ми зацікавлені в якомога нижчій ціні, і враховуючи, що так чи інакше ми закуповуємо все-таки російський газ чи напряму, чи через реверс, я гадаю, що якщо будуть вкладені якісь угоди, які дозволятимуть нам дешевше закуповувати газ, ми могли б на це піти. Але питання полягає в тому, чи здатні ми на це піти, чи спроможні ми на це піти сьогодні, оскільки на сьогоднішній момент розглядається дуже багато питань в міжнародних судах, які стосуються того ж, наприклад, Північного потоку. Україна має величезний потенціал для того, щоб використати свої транзитні можливості, в тому числі і використовуючи бажання Європи викуповувати російський газ. А Росія також зацікавлена в продажі газу, оскільки вона створила величезні запаси, які їй необхідно продавати. Але на сьогоднішній момент вона не може цього зробити, оскільки вона не має ні Північного потоку, який
ми на сьогоднішній момент багато в чому сприймаємо як зраду, як певну можливість обмежити Україну. Це дійсно так є. Але ми маємо розуміти, що, наприклад, та ж Польща заблокувала повне навантаження цього Північного потоку, і Північний поток може на сьогоднішній момент навантажуватися лише на 50%. Та ж Данія на сьогоднішній момент судиться з Російською Федерацією щодо цього потоку, і ця судова процедура може затягнутися на багато років. Тобто це є тими плюсами для України, яка може використати їх для того, щоб примусити Росію здійснювати транзит в тих же об'ємах через нашу територію, оскільки зменшення транзиту так чи інакше буде для нас невигідним, бо не покриватиме якісь розходи на трубу. Що стосується, чому його включили в цей процес, в нормандський процес, чи включили його взагалі в цей процес, мені здається, що якщо там і будуть вестися якісь перемовини, вони будуть вестися тет-а-тет, тобто без залучення якихось посередників. Це в кулуарах, неофіційно? Неофіційно, да, тому що сам нормандський формат не передбачає перемовин саме по газу, він передбачає вирішення ситуації, вирішення проблеми з війною на Донбасі. А чого б не поговорити? Соберуться якраз всі заінтересовані сторони: Росія, Україна, і Германія, Франція, самі головні економіки Євросоюзу. Вони можуть переговорити, але в будь-які рішення вони будуть певною мірою виходити за межі конструкту нормандського формату, тому що Росія, по-перше, не дуже зацікавлена в цьому, оскільки якщо вона буде включати додаткові питання в нормандський формат, то наступного разу Україна включить нормандський формат Крим. Україна буде розширювати цей нормандський формат, тому за великим рахунком ми теж якоюсь мірою зацікавлені в тому, щоб обговорити питання газу в нормандському форматі з тією метою, що якщо Росія погоджується на те, що нормандський формат розширяє свої питання за межі Донбасу, наступного разу ми включаємо. Зрозуміло, що якщо для цього в нас буде політична воля, чого нам, на жаль, дуже часто бракувало. И поднимут ли вопрос Крыма на встрече в нормандском формате? Если на нормандской встрече не будут упоминать о Крыме, это станет большим подарком Путину. Такое мнение выразил председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров в интервью «Голос Америки». Останнім часом в його риториці слово «Крим» у зв'язку з нормандською зустріччю зникло. І ми це відзначаємо з великою тривогою, тому що розуміємо, що під тиском різних обставин, у тому числі і очікувань наших західних партнерів, зокрема Макрона та Меркель, і в контексті актуалізації питання про транзит російського газу через Україну, можливо, пан Зеленський не готовий виконати свою обіцянку. Нас це дуже хвилює, тому що ми розуміємо, що сама по собі відсутність згадки Криму, замовчування про Крим Путіним буде сприйматися як подарунок, як згода на те, щоб йому далі вже максимально закріплювати за собою Крим. Богдан, как вы считаете, все-таки Зеленский немало говорил о Крыме, прямые речи его, это все на видео записано, что он говорил: вот я поеду туда, буду говорить об освобождении политзаключенных, о Крыме. Все-таки теперь, чем ближе к встрече, оправдаются ли обещания президента? Скажет ли он на Крыме вообще, поднимет ли эту тему там? Так как тема Крыма для России, она такая токсичная, и они стараются ее... Я погоджуюсь з вами в тому, що Зеленський неодноразово порушував питання Криму. Він порушував питання Криму, наприклад, в тому ж відомому своєму прес-марафоні, де він прямою мовою сказав, що він буде говорити про Крим на нормандській зустрічі. Але і я погоджуюся з паном Чубаровим, те, що чим ближче до нормандської зустрічі, тим менше розмов про Крим, менше риторики про Крим з боку Зеленського. Тому, якщо ми говоримо про территориальную належность. Это, наверное, все-таки боязнь с его стороны какая-то, что ты сейчас буду много о Кримі говорити, і вообще эта встреча не состоится? Так, я думаю, що так, що це не стільки боязнь, стільки психологічна неготовність на сьогоднішній момент говорити про Крим, тому що як тільки буде порушено питання про Крим, питання нормандської зустрічі буде закрите. Тобто Путін просто не приїде на нормандську зустріч. Але хочу все-таки підтримати Зеленського в тому, що я, швидше всього, і я переконаний в тому, що на нормандській зустрічі буде вестися мова про тих затриманих в Криму, в тому числі в Криму, полонених, оскільки гуманітарне питання, мені здається, стане одним з головним, можливо, стати одним з головним, яке може вирішитися на цьому питанні, і обмін військовополоненими, обмін полоненими, обмін затриманими, він може відбутися за результатами цієї зустрічі не тому, що цього хоче Росія, і не тому, що цього хоче
хоче Зеленський, а тому що це є тим кроком, який показує позитивність таких зустрічей. Тобто це є психологічна підготовка уже тепер не Росії і не Зеленська, а психологічна підготовка населення України до того, що ми будемо далі йти, до того, що далі ми будемо співробітничати з Росією. Тобто спочатку запускається якесь позитивне питання, тобто відбувається обмін полоненими, гуманітарні вирішення питань, а потім вже відбуваються поступові поступки, до якого суспільство, на превеликий жаль, уже буде інформаційно підготовлене. И вот вы как-то сообщали на Обоз ТВ, цитирую, происходит какая-то системная технология о забывании Крыма. Де-факто ключ к решению конфликта на Донбассе – это или признание Украины Крыма российской территорией, или признание России, что они оккупировали Крым, и вывод российских войск оттуда. То есть решение всех-то проблем на Крыме завязано. С Крыма все это началось, и вот откуда эта технология взялась, и кем она раскручивается, да? То есть забывание Крыма. Ця технологія розкручувалася з самого початку, тому що в той вибух на Донбасі, який відбувся, та війна на Донбасі, вона безумовно притягує інформаційно, притягує більше уваги. Але, скажімо так, якщо Росії був би потрібен Донбас, були б потрібні ДНР і ЛНР, вони б давно включили їх. Були б референдуми такі, як в Криму. Вони давно вже включили їх в цей склад. Але вони їй не потрібні. Вони потрібні для того, щоб відвертати увагу, по-перше, України, по-друге, міжнародної спільноти від головної їхньої здобутки 2014 року, від того, що вони віджали в Україні Крим. Тому будь-які розмови на сьогоднішній момент, що ті перемовини, які відбуваються в нормандському форматі, можуть призвести до того, що війна на Донбасі затихне, вони фактично нульові. Оскільки війна на Донбасі не затихне до тих умов, до того часу, поки Україна не визнає Крим російським, або Росія не віддасть Крим Україні. Тобто до того часу Росія буде так чи інакше спекулювати на темі Донбасу. Исходя из того, что два варианта возможны, вот похоже, что это кризис на очень долгие годы. Так как украинская сторона, кто бы ни пришел к власти, кажется, вот уже гражданское население никогда не позволит это признать. С другой стороны, пока полностью власть в России не поменяется, там тоже, мне кажется, не признают то, что они аннексировали Крым и не выведут оттуда свои войска. Поэтому как будто такое ощущение, вот это вот такой вот затяжной какой-то. Безумовно, ми маємо готуватися до затяжного конфлікту, в тому числі до затяжного конфлікту на Донбасі. Можливо, він перейде в більш, скажімо так, в менш гострі форми, але тим не менше він все рівно буде відбуватися. З полминути залишилося, якщо можна. Все рівно він буде відбуватися. Ми маємо розуміти, що ця затяжність конфлікту вимагає у нас і довгострокову стратегію щодо повернення Криму, щодо повернення Донбасу. Завтра ніхто Донбас нам не поверне, завтра ніхто не поверне Крим, і ми маємо це розуміти і не сподіватися на те, що повернення відбудеться після якоїсь зустрічі, бо будь-які повернення можливі лише в разі капітуляції самої України. Спасибо большое. С нами в студии был заместитель директора Украинского института исследования экстремизма Богдан Петренко. Дорогие телезрители, буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжит программа «Заман». Я же вернусь в эту студию через 20 минут. Оставайтесь с АТР. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgiyle толы Хорантаны зиярет etmek için Бахчисарай шеріне yol aldık. Edem Ağa Dudakov öz Хорантазыларымен endi bizni bekley. Selam aleykum Edem Ağa. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Uskutlu tek Uskutlu'ya evlenmek gerekir. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf gelecek bu devletlerin menbeleşim yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskut'e Musalla'da evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına
Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, yırcısı. Benim adım Çüberek Çınafer, kemiklerim şiremde sağlam. Beni çoktan bile buldun epepe, umuyorum sormadığımı yalan. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sizden bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайолло. Merhaba, haftanın başı dekabrın ekası efirde zaman. Studiyada sizler için Elvina Sidbulayeva çalışan. Milli Meclis Prezident Volodymyr Zelenskiy'den Narman formatında geçirilecek görüşü esnasında Kırım meselesini көтермеге talep etti. Halkımızın vekilleri sözlerine göre sonki vakitlarda devlet yolbaşçısı Yaramadan'ın azat etilip hakkında aytmay. Eğer de Parij'de Prezident dünya ogunda Ukrayna'nın vaqtincha işgal etilgen Kırım'la alakalı mevamını ilan etmesi demek Ukrayna'nın territorial dezintegrasiya başlandı demek mümkün olacak. При принятии какого-то итогового документа по встрече, там обязательно необходимо употребить фразу, что решением проблемы взаимоотношений между Россией и Украиной должно быть полное восстановление территориальной целостности Украины в международно признанных ее границах. Но я бы думал очень нецелесообразным отдельную встречу тет-а-тет Путина и Зеленского. Потому что мы имеем дело с лжецом, с коварным врагом. Поэтому очень важно, чтобы здесь было присутствие западных стран тоже. Російська сторона буде інтерпретувати умовчення Криму чи промовчення про Крим як таке, що нібито Україна вже погоджується з втратою Криму. Не треба давати цим російським агресорам такого шансу.
Штамплар манипуляция вия мукайтлых Украина тышышлерін әзірлігі Русия Девлия Думасының елбашысы Вячеслав Володинын сөздеріні более затлады. Тышышлерін әзірінің мавина Василий Боднар Русия мемур Украина күчу халқларының дискриминация қында айтқанда болеті болар дүния жемиетіні өз федерациясында олған проблемаларына диққат чермемектен ибарет олғанындан иман. Бұл диаспоранан бірде-бір Украин мектебі жоқ. Ешғал етілген Қырымда Украин тілі өжаларының дерс садлерінің қысқартылуы, Москвада екене Украин китапханиясының қапатылуы Русия Федерациясының керчек юзудыр. Вячеслав Володин, Храмтатар коллаборанты Руслан Бальбек, Бірлескен Милитер Тәшкилатының форумда чығышта болғанында Украиналы файлері она кедер еткеніне ачуланды. Кремль векілі ресми Киевны мили азықлар зұлымға ұратқанына қабатлап, Украина дағылмасыне қонқызды. Відволікти увагу світової громадськості від політики утисків і залякування Кремля на тимчасово окупованих територіях України, а також всередині Росії. Російські окупанти системно знищують українську та кримськотатарську освіту на тимчасово окупованих територіях України, зокрема в Автономній Республіці Крим. За майже 6 років окупації у 76 разів зменшилася кількість учнів у Криму, які навчалися українською мовою. З 13 тисяч учнів залишилося всього лише 172 учні. Европа виа Евроатлантик интеграция мәселелері бойынша Украина баш назирінің мавина Дмитро Кулеба Русия Девлия Думасы елбашчысының сөздеріні күшлеу бір шекілде тәнқит етті. О Твиттер сәйфесінде кешкен асыр башына айет Украина харитасыны дәрчетті. Анда Русия Федерациясы незаретінде Украин этник территориялары бұлынғанını қайдетті. Володін погрожує виходом областей із складу України. Вимушений його засмутити. Ніхто нікуди не вийде. Натомість готові прийняти пару областей РФ для відновлення історичної справедливості, демократичного управління і запровадження європейських стандартів життя. Киевде сабы Қырым депутаты Василий Ганышның шикаяты бақылачақ о девлет хәлігінде қабатланып, кешкенсене 12 елі хапис мұдетіне махкум етілген еді. Ганыш шығарылған қарарнен разыдегі Львия Будда қаларда апелляцион махкемесі оны шикаятны бақма керек. Сабық депутат сонки сөзінен шығыш япачақ. Махкеме кеті шатына бізі мұхбіріміз Владислав Стужук незарет еті. Владислав, селям алейкум. Қарар енді шығарылды ма, жоқ ма сөз сізге? Вітаю, Ельвіно. Тож засідання апеляційного суду Києва, на якому мало заслухати останнє слово Василя Ганыша, мало відбутись об 11 годині, але з запізненням на 45 хвилин таки розпочали засідання. Нам вдалося поговорити з Василем Ганышем перед початком слухання. Він справив враження стомленої людини. В першу чергу він скаржився на стан здоров'я. Нагадаю, що під час перебування в Лук'янівському СІЗО в нього загострилася ішемічна хвороба серця, тепер не потребує операції. В принципі, всі його розмови до суду були про те, що де знайти гроші і коли, власне, на коли запланувати операцію. Судове засідання запізнилося приблизно на 45-50 хвилин і тривало недовго. Все через те, що скарга захисту була в тому, щоб перенести судове засідання на наступний термін, тому що інший захисник перебуває зараз на іншому засіданні, тому що він був адвокатом за призначенням і його про це не повідомили. Таким чином, щоб врахувати право на справедливий захист, вирішили перенести засідання на 16 січня. В принципі, і прокуратура не мала жодних заперечень, знову ж таки ґрунтуючись на праві на захист. Тож, таким чином, засідання перенесли на 16 січня наступного року. За цей час Василь Ганыш планує, він зараз перебуває під домашнім арештом, він планує завершити, власне, свої справи, поправити здоров'я, провести операцію. І нагадаю, що прокуратура інкримінує йому, звинувачила його за 3 пунктами. Це проведення незаконного референдуму, участь у окупаційних виборах до Феодосійської міськради та проголошення так званої окупаційної конституції Криму. Однак частину звинувачень сама прокуратура потім відкинула. Зрештою, за державну зраду його засудили до 12 років ув'язнення. Ельвіно. Çok sağınız bu bizim muhbirimiz Владислав Стужук olğan edi.
Терсия пылған Маски-шоу Донбассаки жеңкнің ветераны вегоналысы Маруся Звероби Девлет тақиқат бюросына өз тарафдарларымен бирабер келді. Бір күн оғыне опервасыз қалмағанларына Балаклава велінде ойынша Сілянин бирабер тақиқат бюросына бармаға чағырды. Озы есе торының ойыншағыны алып келді. Бөлетіп Маруся Звероби Девлет тақиқат бюросы хадимлеріні утандырмаға істеді. Олар ноябрның соларында евіне сұрып кірділер. Қанун қорычы ве Украина телекесізді хадимлерінен бирабер тінтув кешірділер. Маруся Звероби әсапта президент Зеленскийнің қонқызғанында қабатланды. Гонолі ве адвокатның бирабер тақиқат бюросындан шықты. Айтқанына көре соңғы кешірілмеді. Сьогодні з моїми адвокатами ми приїхали поцікавитись, а що, власне, мені інкримінують і ким я є в цій справі. Ми щойно в канцелярію залишили ці запитання і будемо чекати на них відповіді, і будемо чекати виклик законно складений, де вказані всі пункти, які відсутні. Тому що інакше взагалі не законно все, що відбувалося, особливо в моїй хаті. Қырым бірдемлігі тәшкілаты бұл сефер кезлевде топлашты. Бұл тәшкілат Ижғал алтында мейданға кетірілді. Оның мақсады Ижғал тарафындан тінтулерге ғараталған қоранталарына ярдым көстермектір. Тәшкілатқа адвокатлар, жемат файлері ве журналистлері кірі. Ербін Қорышев Ижғал етілген Қырымда ұйдырылып, ве қанунсыз қабатланғанларға дестек көстермектір. Оларны қорчаламақ ве проблемаға диққат айрылмасындан ибареттір. Тәсілетлі жәлев хамызда екеетілі. Махкеме отырышывларының өлченген вақыт кешкен айда ижрачилер Қырым татарларға низбетен Қырым махкеме кешірді. Яны елға Кремль басқычы машинасы дабыр қайш үкім чықармаға hazırlана. Оларның эксереті терроризмді қабатла ве uzun yıllarға писханеге қапатув. Қырым бірдемлігі невбетеке отырышывға топланды. Инсанлар ижғал етілген Ярамаданын чешет көшілерінден келді. Олар өз дертлерінен пайлашып, дегерлеріне ратсызлаған проблемаларını dinlediler. Он там не мог ни сесть, стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер на 3 дня. Он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Нияр Ибрагимованың оғлы Тимурны ижрачилер 2017 сенесі октябрь айында қанунсыз шекілде незарет алтына алған еді. Тимур Ибрагимов екінші бақчысыра группасы денелген ішінің фигуранты ола, Вехизбу Тахир тешкілятына алақасы олғанында қабатлана. О ижғал етілген Қырымдан Ростовға кешірген вақыт, аписхане хадимлері ona дайыма басқы япалар. Ona куфленген аш берей верухи хасталығы олған инсанен бірабер бір камераға қапаттылар. Оның бүтін илежілары елінден клип алынды. Ижрачилер бұны дайыма суреті япалар деп қайдеті адвокатлар. Атта еслі башлы инсанларына біле ажымалар. Хусусан қанусы тұтылған 5 шу жүмледен Шабан Умеров, Сервет Газиев, Энвер Умеров, Асан Яников, Веджимиль Гафаров тиби болюке кешіргеніні талап еттілер. Так уж случилось, что все мои подзащитные — это люди, которые годятся мне в отцы. Ну, и Эдем Ага Смаилов, и Олег Приходько, и Умеров Шапан Ага. И, к сожалению, такая категория людей, она больше всего подвержена риску получить проблемы со здоровьем. Адвокатлар Қырым татарларына екімлер бақсын деп телекесізлік меморларына ариза яздылар. Ама Русияның басқы системасы инанылмас ве мысқылы жібір системадыр. Олар башқаларына яздырарақ. Эсапта сессия мабюслер ойзадындан язды дирек теби тешкірімні рет еті деген аризаларны адвокатларға ве солярына yola екен. Қырым татарларына низбетен ижрачилер басқы япса біле, олар бір бірлешіп, оларның сесі ол тішібісні амелге кешірділер. Мабюслердің соляры ве дослары бұтын дүнияға ақиқатны білдірділер. Марафонға ижғал етілген Қырымнен бірабер Украинаның қыта қысымы да қошылды. Но когда крымские татары выходят в защиту крымских татар, это естественно. Это вполне абсолютно нормальные вещи, потому что это исходит из нашего менталитета и нашей культуры. Но когда в защиту крымских татар, мусульман, выходят представители другой национальности, представители другой конфессии, это всегда вызывает какое-то особое удивление.
Тешкілят файлері сессия мабюслер или қоранталарына тек бірлік олып ярдым еті плечеклерінден ве болелекнен ишғалден кечіріп, қрамна азат еті жеклерінден емінлер. Эльнара Меметова, Нариман Алиев, Заман, АТР. Сабыл сессия мабюс Володимир Балух яны квартира сай болды ве бірден балконға мавысара мили байрақны асты. Тахменен 3 жыл эверсі храм сакені Украина байрағыны ярамададаки евіне асқан еді. Нетижеде жғачилер оны апесханеге қапатты. Яны ге сабыл сессия мабюс ишғал етілген қырымдан қорантасы кешірежек мұ яда жоқ мұ да белі дегіл ве не вақыт ярамадаға қайта жағыны бізім мұхбірлеріміз білем. Торбалар вемавы сары байрақ иле сабыр сессия мабюс Володимир Балух яны вне доғыр кеті. Ил кадымлар ве ось квартирасына крие, ве бірінчеті сұратларнен паляша. Картина мені залишилась. Біріншіден сабыр сессия мабюс балконға ашықып доғыр кеті. Анда Україналы байрағына аса. Давай почнемо з цього балкону. Тахменен үштене белсі Русия тарафындан ишғал етілген қырымда Балух мили байрағына асқаны себебінден оның евінде тінтувлер башланды. Мавы сары байрағны Володимир Балух евнің дамына асты. Койге ФСБ келмеге башлады, сон оны апесханеге қапатылар. Шымды ете байрағны көріп, те сұратларыны ифаде ете жексіз тапамады. Без емоцій, насправді. Просто із чувством виповненого долга. Я тепер зараз залишу цю лоджію. Знаєте, якби в країні була інша ситуація, якби ми розуміли, що ми йдемо, крокуємо до перемоги, а не здаємо позиції, то емоції були б кращі, звичайно, більш піднесені. А зараз, нічого, бачите, прапори. Зараз 2 нових прапори в Києві з'являться, українських, так що все буде нормально. Сабыр сессия мабюс яны квартираға жамдан япылған сара мавы учлы мезрақ ве амайларын кетіре. АТР телеканалының чекім тақымы ось идеясыны бағышлады. Все, тепер можна вселятись. Ну, пане Володимире, і даруємо наш прапор кримсько-татарський, бачите, для того, щоб нагадував, що Крим – це Україна. Буйнен Пірабер Володимир Балуха милі юзбез бағышладылар. Вишиваний рушник, він це символ України. Саме перше, що було в хаті, це була ікона. Ікона в рушнику. Я бажаю тільки добра і щастя. Я знаю, якщо буде щасливий Володимир, який любить Україну, в Україні буде все гаразд. Бо поки не гаразд, він щасливим не буде. Қуанчтан сон en mühim meseleler hakkında söz көрсетмеге башлаймыз. Хусусан Украинаға бағылықырын ве Володимир Балухның қорантасы hakkında. Шымды ишғал етілген қырамда оның анасы оғлы ве торыны қалды. Біріншіден оларны Киевге кетірмек істей. Амма сабыр сессия мабюс өзі де мұтлақа қырымға қайтып, ана бабаларының евіні ве бабасының мезарлығыны зәрет еті жеріне шана. Сказати, що мені не важко, теж не можна цього. Бо, зрештою, там моє життя до війни, життя до цих всіх подій, і взагалі там дитинство, там могила батька. У мене немає відчуття, що я більше ніколи не побачу там своєї землі, що я ніколи більше з кримськими степами не походжу. Коли ти все життя прожив і для тебе стала така річ, що 300 днів на рік сонячні. Ну, от цього не вистачає насправді. Кримського тепла, кримського сонця не вистачає. Володимир Балухны Украина bu sene сентябрның 7-сінде қайтарып oldu. 2017 senesinden beri o kanunsuz rete apeshanede tutuldu. Ona nisbeti jine iş uydurulgan edi. Sabır siyasi mabus endi serbestlikning qadrini yeti. Давайте я відверто скажу. Ну, найбільше ти цінуєш, коли ти взагалі занурений сам в сам, в тій ситуації. Там найбільше цінуєш. Тут просто не вистачає часу на те, щоб зупинитись. Це щастя насправді. Жити в країні таких людей. Різні за віросповіданням, навіть за національними ознаками, різні люди. Але настільки українські, як я це розумію, всередині і назовні. Інколи просто в спілкуванні купол так тебе накриває, цього
якоїсь благості навіть космічної. Русия писханелерінде сабыр сәси мабюс бір сыра қайнақлардан кечті. Хусусан перчоқ азап чекті. Украинада более шелер олмасын деп, Володимир Балых Микола Карпюрнен бирабер махсус тәшкілат мейданға кетірділер. Олар Украина писханелерінде тұтылғанларынан азаплануы ақында малюмат топлажақлар. Сабыр сәси мабюслер аписханеде бұлынғанларынан зенаты бойынша çalışmasының бирабер аписханеде оқымаға имкан олсын деп, махсус қану лехасыны ішлеп чықармаға істейлер. Велбетте эрафта соляренен көрішмеге имкан яратмақ ниетінделер. Виктория Козып, Али Керимов, Zaman, Атер. Шымдыры бұл хаберлерінен таныш етмеге етіштірем. Атер.ua сайтында есе Дазияде малюматларына оғыне білежексіңіз. Бүзілуіңіз. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, jırcısı. Benim adım çüberek çınafer, kemiklerim şiremde sağlam. Beni çoktan bile buldun pepe, yoldan sormadın ya. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sızdır bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. Her bir insanın hayatında aile ayrı bir kızdırıcı ışıktır. Bugün de ışık ve sevgiyle dolu Korantanı ziyaret etmek için Bahçesaray şehrine yol aldık. Edem Ağa Dudakov öz Korantazılarının endi bizni bekley. Selam aleyküm Edem Ağa. Aleykümselam, hoş geldiniz. Uskutlu tek Uskutlu'ya evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalıyı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf gelecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskut'e Musalla'da evimiz var idi. O caminin yanına işte onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной.
Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря, в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Насыл бір күнлерге қалдық, қардашлар. Бұл ұзын yollarda талдық, қардашлар. Аман-аман бітіп яндық, қардашлар. Көзіміз огынде сәбейлер оле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Дүнияға нам берген бір миллет едік. Асырлар түбінден тіріліп келдік. Ватанға көз тікіп құрбанлар бердік. Бізні кене болелер бір шына еле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Қалмады арамызда бірліккен еші. Шуның чүн қыздырмай ватан күнеші. Шуның чүн юрушме ей қалқым ишің. Шуның чүн бағырыңны ханжерлер тіле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Эпіміз хабардық менген қамырдай, қарышып қалмайық бір топ чамырдай. Кесіліп башладық құрған тамырдай. Яшаймыз бұларны біле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Бізні кене біревлер ойнатмақ істей. Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істей. Кенардан қошланып бір бақмақ істей. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі не тірімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel бұ топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Эй, фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле.
Ассаляму алейкум, здравствуйте. Информационное утро на телеканале АТР продолжается. Для вас в студии работаю я, Сейтумер Сейтумеров. И во втором блоке нашего утреннего эфира наш гость, эксперт Украинского института анализа и менеджмента политики Владимир Воля. Доброе утро, Владимир. Доброго здоровья всем, салям алейкум. Владимир, и начнем с Соединенных Штатов, об импичменте поговорим. Конгресс Соединенных Штатов Америки сегодня рассмотрит доклад по расследованию в рамках процедуры импичмента президента Дональда Трампа. Об этом сообщает Политика. Члены комитета по разведке Палаты представителей начнут изучать доклад по расследованию попыток Трампа давить на Украину для проведения расследования против его политических противников, демократов. Говорится в сообщении, ожидается, что уже сегодня представители Демократической партии поддержат соответствующий документ, который станет важным шагом для процесса импичмента. Владимир, и опять мы видим, что вот эта история закручивается, хотя многие аналитики говорят, что импичменту не быть, но зачем все-таки вот эту историю вот раскручивают? Да, процедура импичмента подходит к завершению первой стадии, первого этапа. Это вот именно сбор информации, формулирование, собственно, да, претензий или другими словами пунктов обвинения, если более привычно с точки зрения нашего лексикона, то вот сегодня, завтра мы увидим, что конкретно, то есть как это звучит конкретное обвинение. За него должен будет проголосовать большинство в Нижней палате американского парламента Конгресса, а в палате представителей. Там, да, демократы имеют большинство, и с большой вероятностью все эти пункты, которые будут вынесены на голосование, они будут поддержаны. А вот дальше Верхняя палата Конгресса, Сенат, вот она будет выполнять роль, собственно, суда. И там будет тоже вот процесс рассмотрения всех этих пунктов. Да, там будет участвовать, скорее всего, на каком-то этапе, выступит перед Сенатом Дональд Трамп. И в итоге именно в Сенате будет вынесен вердикт, а в Сенате большинство контролируется республиканской партией. Но тут интересный нюанс в чем? Даже не нюанс, а интрига. Все ли республиканцы поддерживают Дональда Трампа? Потому что те свидетельства, которые уже на этапе, который заканчивается в Палате представителей, это были в том числе свидетельства от представителей республиканцев. Это и помощница вице-президента Пенса, и сотрудники Госдепартамента, и бывший помощник президента США по госбезопасности господин Болтон как-то вот намекнул, что он может рассказать еще то, что не слышали. Да? Поэтому вот интрига, то есть на самом деле сейчас вот интрига в том, будут ли какие-то новые удары по Трампу уже в этой части, и все ли республиканцы поддерживают его импичмент. На самом деле есть два варианта. То есть, скорее всего, по крайней мере, я склоняюсь больше к тому, что импичмента как такового не будет. То есть в информационном плане вот это разбирательство будут дальше использовать, в том числе республиканцы будут, кто-то из республиканцев будет также подыгрывать этому давлению на Трампа, дискредитации Трампа, но не до такой степени, чтобы объявлять импичмент, да, и в принципе он выглядит несколько бессмысленным, потому что вот уже начинается избирательная кампания. Если будет импичмент, ну, отстранят. Вот. Если вы, в чем смысл? Выбить Трампа из президентской гонки. Поэтому вот это вот главное последствие импичмента. И тут вопрос, захотят ли республиканцы избавиться от Трампа, то есть фактически сейчас судьбу Трампа решат республиканцы. А вот если вы отметили, что сейчас, возможно, будут новые удары по Трампу, как они могут отразиться на Украине? Конфликт вылез из-за Украины? На самом деле, смотрите, если допустим, что самый такой худший сценарий для Трампа, это когда в Конгрессе
в Сенате поддерживают пункты обвинения, говорят, что все, президент отстраняется от исполнения своих обязанностей. Это значит, что все полномочия сразу переходят вице-президенту до проведения выборов и до вступления в полномочия нового президента США уже по итогам выборов следующего года. То есть, что остается? Остается контекст, потому что все-таки Майкл Пенс, он представитель республиканской партии, то есть республиканцы все равно остаются при власти, а дальше выборы. И вот тема оказания или удержания помощи Украины, для Украины, она все равно остается, и по этой теме, даже если Трамп будет отстранен от власти, республиканцы вынуждены будут показывать, что они и политика Трампа это разные вещи, поэтому я думаю, что республиканцы будут стремиться показывать, что они поддерживают Украину. Да, Трамп был неправ, а республиканцы вообще-то поддерживают, и в каком-то смысле даже будет продолжать оставаться вот этот элемент соревновательности предвыборной между демократами и республиканцами относительно Украины, относительно поддержки Украины. Да. А поэтому независимо от того, будет ли реализован по факту импичмент Трампу, стоит ожидать, что вот элемент соревновательности по украинской проблематике, он все-таки будет гарантией того, что Украина в следующем году может получить какие-то даже бонусы, какой-то дополнительные виды помощи, либо какие-то бонусы по каким-то вот самим видам оказанной помощи. Перейдем к этой теме. Американское издание Washington Post обратилось к руководству США с призывом изменить политику в отношении Украины, заявляя, что отсутствие поддержки может иметь крайне негативные последствия. Об этом говорится в статье The Washington Post. В Конгрессе остается прочная поддержка Украины, в том числе среди республиканцев, которые защищали Трампа. Они должны давить на президента Трампа и госсекретаря Помпео, чтобы те восстановили поддержку Украине, говорится в статье. Издание отмечает, что сегодня президент Украины Владимир Зеленский столкнулся с решающими вызовами. Он пытается заключить новое соглашение с МВФ, а также планирует встречу с Путиным, Макроном и Меркель 9 декабря. Послушаем отрывок со статьи Washington Post. Все це значно послаблює позицію Зеленського, особливо на тлі того, що він планує зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним, канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Франції Еммануелем Макроном. Останні двоє, ймовірно, будуть тиснути на українського лідера, аби він пішов на поступки російському диктатору. Адже така угода дозволить їм відновити торгівельні відносини з Москвою. Ну вот The Washington Post уже как бы открыто говорит про Путина, что он диктатор и что Украине надо помогать. А каковы перспективы этой помощи? И можно ли сказать, что что вот Украина лишилась поддержки в лице Макрона и Меркель? Что касается поддержки со стороны США и вот этой публикации, я думаю, это очередной элемент информационной войны против Трампа. Возможно, таким образом снова оппоненты Трампа сделали тому повод такой информационный, да, встреча нормандской четверки, ну скажи что-нибудь. Да? То есть и вот сказал, не сказал, если сказал что-то неправильно, недостаточно четко, значит это еще один аргумент в пользу того, что Трамп не любит Украину, да, и скажет, ты не поддержал. То есть фактически вот это обращение, оно уже уже содержит в себе элемент обвинения, если говорить контекст внутриамериканских событий, о которых мы говорили вот чуть ранее, да? В контексте этой кампании демократов и вообще оппонентов Трампа по его импичменту, вот даже вот это обращение выглядит как такой, как своего рода обвинение с целью в форме призыва, да, все-таки это Украины касается, импичмент по какой теме. Поэтому это элемент информационной кампании, то есть один из инструментов по оказанию давления на Трампа в более широком контексте. Что касается Макрона и Меркель, то вы поймите, Меркель, немецкое руководство
не раз заявляла, что санкции, введенные против России, могут быть устранены, сняты только в том случае, если будут устранены причины, по которым эти санкции были введены. Я слышал тоже такую версию. Ну, смотрите, вот надавят они на Зеленского, чтобы тот пошел на уступки Путину. Да, урегулирование на Донбассе достигается, то есть получается, что санкции тоже теряют смысл, потому что проблема решена, да, российское вмешательство остановилось таким образом, да. Но опять-таки, что значит российское вмешательство остановилось? Вот тот формат, который особого статуса, на котором настаивает Российская Федерация, то это формат, который как раз позволяет осуществлять вмешательство, влияние на украинскую внешнюю и внутреннюю политику на постоянной основе. То есть это фиксация российского вмешательства, формализация российского вмешательства посредством украинского законодательства. То есть не прямо, но именно так выглядит. Поэтому тут на самом деле вот то, на чем настаивает Россия, формат особого статуса, вот это не устранение причин, которые вызвали санкции. Это вмешательство в дела Украины, внутренние дела Украины, в первую очередь. Прямыми и непрямыми методами, но тем не менее. А вот продолжение вмешательства будет только другими способами. Кроме того, давить-то они могут, теоретически, да, гипотетически. Но на самом деле что они скажут? Давайте, Владимир Зеленский, а ну давай нам тот особый статус, на котором настаивает Российская Федерация. Но Владимир Зеленский у нас не законодательная власть. Вот все вот эти пункты, они должны быть реализованы посредством законов, которые принимаются в украинском парламенте. А украинский парламент этот статус не примет в том формате, на котором настаивает Россия. Поэтому какой смысл давить на Зеленского, если парламент не сможет принять? Ни сейчас, ни в следующий год. Нет в украинском обществе достаточной критической массы настроения избирателей и в парламенте, соответственно, количество голосов, которые бы пошли на такие изменения в Конституцию. Это, напоминаю, не менее 300 голосов в парламенте. Поэтому давление вот такое кардинальное, оно выглядит бессмысленным. Не будут Франция и Германия давить на Зеленского, вообще на украинское руководство, независимо от персоналей, чтобы они какие-то манипуляции сделали и этот статус проголосовали в парламенте. По одной простой причине, что это приведет к эскалации внутреннего противостояния в Украине, а это будет означать крах всего, во что инвестировал Евросоюз в Украину, да, в том числе посредством подписания соглашения об ассоциации. То есть это будет крах проевропейского проекта, любое такое радикальное противостояние. Поэтому давайте нет смысла. Перейдем к нормандскому формату. Да. Встреча президента Украины Владимира Зеленского с российским лидером Владимиром Путиным в Париже состоится, но ее формат будет известен ближе к дате саммита Нормандской четверки. Об этом заявил в воскресенье пресс-секретарь президента Российской Федерации Дмитрий Песков, сообщает ТАСС. Так чи інакше, Путін і Зеленський поспілкуються. У разі Путіна і Зеленського це набагато важливіше, ніж антураж зустрічі. Яким буде антураж, яким буде формат? Напевне, про це буде досягнуто домовленості вже ближче до самої зустрічі. Можна припустити, що це буде зустріч не заради того, щоб все завести в глухий кут, а щоб дійсно спробувати знайти якісь розв'язки. Ну, вот, на мой взгляд, ключевые слова, то есть позиция, взгляд российской стороны на эту встречу. Ну да, встретимся, поговорим. О чем? И, ну, кажется, из этого одного заявления можно делать выводы, что какому-то существенному продвижению вопросов решения данного конфликта не предвидится. Но хотя Зеленский почему-то продолжает надеяться, что вот что-то она даст, эта встреча. Да, звернув би увагу, не завести в глухий кут. Да, то есть не завести в тупик. Это значит что? А это значит все та же история вокруг заявлений о том, что Украина
может выйти отказаться от выполнения Минских соглашений. Поэтому вот эти слова, то, что процитировали Пескова, это еще одно подтверждение моего предположения, что вся эта встреча нормандская обрела для России смысл после вот этих заявлений о возможном выходе и обрела смысл в качестве инструмента, где они попытаются вот показать, с помощью которого пытаются показать, как они вместе со всем Западом принуждали Украину не отказываться от Минских соглашений, а подтвердить приверженность этим соглашениям. Поэтому данная встреча будет посвящена в целом, да, главный смысл этой встречи, главный вопрос – это дальнейшая судьба Минских соглашений, вторых Минских соглашений. Что будет с ними дальше? Будет ли Украина отказываться от выполнять какие-то моменты или не будет? Ну и если говорить о том, что вообще какие встречи могут быть, смотрите, кстати, если говорить о смыслах, то я уже в прошлые разы в эфире у вас говорил, что президент Зеленский вообще считает сам факт встречи уже победой. То есть получается так, что все уже пиарятся, то, что это победа. Россия вот информационную кампанию разворачивает свою, да, вот смотрите, вот будет принуждение Зеленского к миру на Донбассе, на неподконтрольных территориях, эти тоже на этом саммите пиарятся, выдают резонансные решения о границах Донецкой республики, Донецкой ДНР, да, после урегулирования. При этом, что интересно, зачем? Для того, чтобы продемонстрировать, что есть еще будущее этого проекта, хотя на самом деле его нету. Медведчук в выходные запускает этот законопроект о внесении изменений, но там нету никакой ДНР, там отдельные районы Донецкой и Луганской области, вот этот особый статус, да? Зачем это делается? Вот фактически в эту неделю, последнюю перед саммитом, вкидываются информационные поводы для того, чтобы каждый смог заработать на этой теме. В России, в Украине, вот президент Зеленский, его оппоненты, Медведчук со своей партией, все на этом пиарятся. Реально, как я уже сказал, что не стоит ожидать каких-то кардинальных прорывов. Судьба будет, речь будет идти, то есть поговорили действительно о чем? О судьбе Минских соглашений, вторых Минских соглашений. Результаты какие возможны? Смотрите, коммюнике общеполитического содержания с заявлениями, что мы за урегулирование Минских соглашений дипломатическим путем и так далее. И в этот раз, возможно, будет зафиксировано на бумаге вот эти решения, которые уже будут по итогам нового саммита. То есть решение тактического плана. То есть чтобы не было как с прошлыми, да, вот один говорит, что вот этого достигли по поводу этой формулы Штайнмайера соглашения, а другой говорит, что это выдумка. Поэтому, чтобы не было каких-то вот разночтений на будущее, все-таки эти тактические соглашения по поводу разведения на новых участках каких-то обменов, каких-то групп, что-то еще. Вот они просто будут зафиксированы в виде протокольной бумажки, которую никто не будет подписывать. То есть документ, где будут перечислены, и все согласятся. Возможно, подпишут их представители трехсторонней контактной группы. То есть для того, чтобы не было разночтений. Вот, записали, вот это вот будет. Отдельная встреча. Опять-таки, снова, эта бумажка, она не будет иметь обязательного порядка в смысле юридическом. Это добровольные обязательства, это как меморандум, памятка. Просто фиксация существует для того, чтобы не было потом разнотолков, хотя, как правило, невозможно достичь таких формулировок, по поводу которых потом бы не возникали разночтения в толковании совсем. Так вот, санкции против России не могут снять, если Украина вдруг скажет, что нас те или иные пункты Минских соглашений не устраивают, и мы не можем их выполнять. Но
Санкции почему не будут сняты? Это отчасти с предыдущим вашим вопросом. Механизм утверждения и снятия санкций в Евросоюзе – это консенсус. Даже если Макрон скажет, ну давайте мы немножко смягчим, есть в Евросоюзе группа государств, группа целая, как минимум 5, которые выступят против любого смягчения, то есть заблокируют. Поэтому снятие санкций против России до тех пор, пока не устранены причины, по которым эти санкции возникли, невозможно механически. И перейдем к возможному обсуждению вопроса Крыма на нормандской встрече. Если на нормандской встрече не будет упомянут Крым, это станет большим подарком Путину. Такое мнение выразил председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров в интервью «Голос Америки». Останнім часом в його риториці слово «Крим» у зв'язку з нормандською зустріччю зникло. І ми це відзначаємо з великою тривогою, тому що розуміємо, що під тиском різних обставин, у тому числі і очікувань наших західних партнерів, зокрема Макрона та Меркель, і в контексті актуалізації питання про транзит російського газу через Україну, можливо, пан Зеленський не готовий виконати свою обіцянку. Нас це дуже хвилює, тому що ми розуміємо, що сама по собі відсутність згадки Криму, замовчування про Крим Путіним буде сприйматись як подарунок, як згода на те, щоб йому далі вже максимально закріплювати за собою Крим. А вот президент Зеленский неоднократно заявлял, что стремится достичь мира с Российской Федерацией. Именно это он и собирается демонстрировать на предстоящей встрече лидеров нормандской четверки. Для Зеленского мир с Россией – это возвращение всех пленных и прекращение огня. Об этом в интервью Deutsche Welle рассказала экс-замминистра иностранных дел Елена Зеркаль. Такие стремления главы государства Зеркаль считает целесообразными, однако говорит, что просто не верит в подлинность намерений президента Путина. Цікаво також, як ми будемо досягати цієї дружби, на яких умовах. Якщо президент Зеленський говорить про те, що ми забезпечимо територіальну цілісність і суверенітет, то це одне. Але в мене виникають великі сумніви щодо того, що Путін погодиться на те, що Крим не їхній. И вот первый вопрос того, что мы услышали от председателя Меджлиса крымско-татарского народа Рифата Чубарова. Неоднократно Зеленский говорил, что будет поднимать вопрос Крыма на нормандской встрече, но при этом чем ближе встреча, тем тише об этом упоминается. И Рифат Ага отметил, что неупоминание Крыма на нормандской встрече это будет практически подарком своего рода Крыма Путину. Как вы считаете, Зеленский все-таки осмелится заговорить о Крыме, либо же все-таки этого не произойдет? Я не исключаю, что все-таки хоть краткий разговор о Крыме будет во время саммита Нормандской четверки. Ну, он только начнет его, Путин скажет, мы Крым не обсуждаем. Что дальше? Ну, я не думаю, что вот все будет происходить в таком формате, только что вот Зеленский только скажет про Крым, тут Путин будет подниматься и уходить куда-то, да? Я вот как я себе представляю, что это может быть. Смотрите, на самом деле саммит состоит из трех мероприятий. Там сам саммит, обед и брифинг, пресс-конференция. Вот плюс, возможно, еще будет встреча двух президентов. Отдельная, да. Но я так понимаю, что тут два сценария. Что если саммит будет слишком эмоциональным и бурным, и он будет затягиваться и будет продолжаться в формате обеда, и после него, то есть не завершится вовремя, а завершится за полночь, то тут тогда вопрос, будет ли двусторонняя встреча. Но, тем не менее, вот в варианте саммита самого я не вижу препятствий уже потом, да, хотя бы в конце, все-таки эту тему как-то озвучить, поднять. Понятно, что российская сторона скажет, мы не обсуждаем, мы свою позицию заявили. Но сейчас, когда готовится сам саммит, да, вот, кстати, в предыдущем часе, здесь вот я слушал часть вашего общения с гостем, не помню, кто сказал, но ситуация такова. Саммит, то есть нормандская четверка, она занимается исключительно вопросами Донбасса. И учитывая позицию Российской Федерации, что мы Крым не обсуждаем,
то тут как бы саммит не сорвался как таковой, да, поэтому сейчас с украинской стороны молчат. Но ничто не может помешать, если уж собрались вместе, проговорили про Донбасс, хотя бы вкратце, в присутствии Меркель и Макрона, чтобы президент Зеленский тему Крыма обозначил. Неважно, какой будет реакция, просто хотя бы одной фразой, двумя фразами, да. Тем более, смотрите, кроме Донбасса, там же опять-таки про эти корабли, да, вот, которые вернули. Все-таки так или иначе ничто не может быть препятствием для того, чтобы хоть вскользь эта тема была обозначена. С точки зрения того, что вообще, с точки зрения вот темы Крыма важно во время этих мероприятий, даже не то, что в закрытой части это будет упомянуто, этого эффекта нет. Важно, чтобы на пресс-конференции президент Зеленский там в Париже для мировых СМИ эту тему озвучил. То есть с точки зрения темы Крыма даже не столь важно, будет ли она звучать во время этого саммита, этого закрытого общения, да? Сколь вот во время либо отдельной встречи, о которой, скорее всего, будут говорить по газу, вот там эта может тема еще быть озвучена хотя бы парой слов, да? Либо же вот еще лучший вариант, потому что переговоры, они тоже, встреча лидеров двух государств, она тоже может быть вообще без прессы. Да? А потом уже на пресс-конференции вот эту тему обозначить для мировых СМИ в порядке дня, в повестке дня мировой. Это гораздо важнее, чем говорить об этом во время самого саммита, который посвящен. Теперь идем к теме газа. Президент Турции Реджеп Таyyip Эрдоган заявил, что газопровод «Турецкий поток» будет запущен уже 8 января 2020 года. Об этом он сообщил 30 ноября во время церемонии открытия газопровода «Танап» между Турцией и Азербайджаном. Запуск газопровода «Турецкий поток» означает для Украины почти полную остановку транзита по южному направлению в Турции, сообщил ранее директор компании «Оператор газотранспортной системы Украины» Сергей Макагон. И вот здесь вопрос возникает. Вот вопрос газа, он такой краеугольный становится. Он становится очень ставящие Украину в неудобное положение. То есть, с одной стороны, с севера идут строительство Северного потока-2, а тут уже турецкий поток почти вот запустился вот 8 января, как сообщил президент. Заполняют, да. Да, заполняют Европы, и Украина остается, как говорится, у разбитого корыта. То есть, как выходить с этой ситуации в Украине? Ну, не совсем у разбитого корыта. На Ангелу Меркель, на Германию давили, и германское руководство давало гарантии, пускай на словах, но давало гарантии, что потоки эти не угрожают транзиту Украины, и что Германия будет настаивать на том, чтобы какая-то минимальный объем транзита, недостаточный для того, чтобы система газотранспортная украинская существовала, вот будет сохранен. И, по крайней мере, Ангела Меркель свои обязательства, по крайней мере, на словах сохраняет. Именно с оглядкой, с учетом этого аспекта, то есть фактора Меркель, фактора Германии. С одной стороны, мы видим, что создается еще один обходной маршрут, Северный поток-2, но с другой стороны, в комплекте, в пакете все-таки есть какие-то политические гарантии со стороны Германии. Можем ли мы отказаться от транзита, вот так гордо сказать? А зачем мы тогда призывали давить на Германию, всю эту кампанию к блокированию Северного потока, проводили с тем, чтобы не допустить прекращения транзита через Украину. Это будет непоследовательно. Что касается турецкого потока. Да, еще значительная часть поставок газа в Европу будет идти мимо территории Украины. То есть вообще-то ситуация такая, что весь газ, который поступает в Европу не через территорию Украины, неважно, это турецкий поток, северный поток, или это кораблями по морю переправляют из Америки откуда-то, из Катара, он идет не по территории Украины. То есть все, что не проходит через территорию Украины, увеличиваются поставки, да?
хоть по морю, хоть как, они уменьшают потребность в транзите через Украину. Поэтому очень сложная ситуация. Что касается Реджепа Таyyипа Эрдогана, у меня неоднозначное отношение к нему. Вообще-то я восхищен его политическими достижениями. Фактически последний год, вот этот год я бы назвал Эрдогана даже среди тех, кто в номинации «Человек года». Фактически можно Эрдогана критиковать за что-то, но именно этот год показал, что Турция уже переросла роль регионального лидера. То есть он настолько высоко поднял международную роль влияния Турции, что он теперь на равных... В чем это проявляется? А он вот спаррингует, он с Путиным спаррингует, да? Что Путин с ним может сделать? Сирийская политика этого Путина увязла в Эрдогане. Да, Эрдоган извинился за сбитый тот самолет. Да, пришлось терпеть с этим эмбаргом. Но в итоге что? Он затянул на свою территорию этот поток. Теперь что? Россия оказалась из-за этого потока связана с Эрдоганом, то есть его условиями, да? То есть фактически, ну что, помидоры не сгниют в один год, но они в следующий год тут. А какие санкции может еще? Северный поток будет, вернее, Южный поток будут разбирать россияне, да, чтобы наказать Эрдогана? Нет. Атомную станцию, фундаменты, все, что будут разбирать? Нет, деньги вложены. Поэтому с помощью вот этих проектов получается так, что Эрдоган связал интересы Путина и получил механизм влиять на Путина, более эффективно спарринговать с ним в политическом смысле, с НАТО, с Евросоюзом, с отдельными европейскими государствами, с Соединенными Штатами. То есть фактически вот Эрдоган превратился в главного покровителя антиасадовской оппозиции в сирийских делах, да? Теперь он важный игрок и для США, и для арабских государств, которые против Асада, и так далее. Поэтому в истории с потоком нужно, я думаю, мы тоже зависим от Эрдогана. Вот про турецкий поток у нас почти ничего, как в рот воды набрали. Про Северный поток, да. Вот турецкий поток раньше, чем Северный поток-2 запускается, да? Поэтому, да, боятся что-то сказать и плохое об Эрдогане, чтобы, вот, не дай бог, что-то с Крымом там не нарушилось. Все-таки Эрдоган торгует с Россией, но аннексию Крыма не признает. И паромные сообщения тоже не возобновляют. И это тоже немало на самом деле. Поэтому, может быть, стоит актуализировать очень осторожно тему. Ну, смотрите, турецкий поток пошел, да? Российский газ. Может быть, как-то все-таки поможете хотя бы освободить тех людей, которые арестованы в Крыму, крымских татар, которые преследуются властью. Может быть, вы, уважаемый президент Турции, поможете, то есть сделаете такую хотя бы моральную какую-то компенсацию, да? Если уж газ идет. А вообще потребности Европы в газе, они растут и будут расти. Будут расти. Мы ничего не можем сделать с этой конкуренцией поставок в Европу абсолютно. Как я уже сказал, это и поставки по всем трубам. Вот из Восточного Средиземноморья через Грецию, Израиль, Кипр, Греция и дальше. Давайте перейдем уже к теме газа и тарифов внутри Украины. Цены на газ уменьшились, а вот тарифы нет. Почему так? Ищем пути, как снизить цену и сделать так, чтобы за декабрь украинцы получили меньшие квитанции за отопление. Платить невозможно уменьшить. Именно такими словами закончил свой пост в Фейсбуке президент Зеленский после совещания по тарифам. Давайте смотреть, как решалась проблема. За грудень місяць люди яку платіжку отримали? Що таке висок? Вищу, ніж минулого? Вищу, ні. І таку, як саме, як минулого року. А ми їм обіцяли, що вона буде... То вона не виросте. Ні, так вона ж не знизилась. Що нам, що вона не виросла? За газ знизилась. А за опалення ні. Я отримую одну за газ, одну за опалення, і в мене буде дисонанс. В законі є колізія. Ми сьогодні розберемося до кінця дня і прийдемо з... Юля, люди, дивись, найголовніше, люди повинні отримати платіжку за грудень місяць, і там повинні бути вже знижені. Ну вот очередной фильм в исполнении главной роли президента Зеленского.
тарифы. То есть цены вроде как смешаются, а тарифы нет. В чем-то проблемы все-таки. И получат ли украинцы, главное, платежки за отопление в декабре меньше, чем... Да, когда-то весной, еще когда была президентская кампания, и после нее период до инаугурации, рассказывали представители команды Зеленского, он сам, по-моему, говорил, что «а я газу вообще ничего». Это не относится к полномочиям президента. Теперь это все вот так поддают. Значит, да, вы сказали, фильм — это однозначно кино, чтобы понимали все зрители. Вот смотрите, обратите внимание, что съемка велась с нескольких позиций. То есть как изначально несколько камер, которые были синхронизированы. Это было как съемка или программы телевизионные в павильоне, вот эти шоу, когда многие камеры, либо как кино, да, и заготовки. То есть все, что было сказано, это выглядит как заранее составленный сюжет. Да, прописанный сценарий. Гончарук сказала, вот было бы неплохо, чтобы это от президента подать. То есть такое верноподданничество тут в этом фрагменте, который вы показали, нету. Это демонстрация вообще вопиющая. Вообще-то у нас есть разделение власти на 3 ветви. Исполнительная власть — это Кабмин. И вообще-то это ветвь власти, независимая от президента. Кабинет министров, исполнительная власть, законодательная, парламент, большинство и судебная. То есть получается так, что в нашей нынешней ситуации и большинство парламентской кабины, они оказались марионеточными. Вот эта марионеточность 2 ветвей власти, особенно одной, мы увидели в этом ролике. Вот то, что показали люди, которые не разбираются в политике, в праве, в государстве. Вот они показали кино, но они на самом деле упустили много моментов. Ну и главный смысл этого всего, что вот все они стоят уставшие, замученные, да, там еще показывали, когда Богдан подтягивается, откровенно сидит. Вот они простые люди, вот они денно и ночно, президент думает о народе. На самом деле, эта сама тема выглядит как кормить завтраками. То есть обещаниями. Кормить обещаниями, что вот будет когда-то. Потому что сейчас они вряд ли что-то смогут снизить. Но они показывают, что вот президент думает об этом. Вот это главный смысл. Президент об этом думает, а решения нету. Все. И еще раз. Подчеркивание, что именно президент, это инициатива президента, что это... Думать об этой проблеме, о которой должен думать не он. Чтобы подали какое-то решение от имени великого визиря. Шаха, султана, от имени великого султана Зеленского. Да, вот такое верноподданническое пиар-видео получилось, срежиссированное полностью. Я не исключаю даже, почему они уставшие. Либо это вечером поздно было, когда всех смогли собрать, наконец-то. Либо они это несколько дублей писали, устали дубли писать. То есть, когда получилось нормально. Но судя по выражениям лиц, у президента такой, еще он говорит, на самом деле взгляд такой отсутствующий, да, он уставший, что он где-то там... А вот вы не боитесь то, что вот у президента Украины, реального президента, вот эта его деятельность превратится в какую-то игру? То есть вот за это лично я почему-то переживаю. Вот если в целом посмотреть, вот даже то, что касается чуть меньше международной политики, то я думаю, что у президента были наивные представления о государственном управлении, любительский человек с улицы, который с этим не сталкивался, о политике внутренней, международной и так далее. И он с этими наивными представлениями шел. А сейчас вот какое-то разочарование по многим источникам из-за того, что он столкнулся, он понял, что он пришел, он себе не так это все себе представлял, что это на самом деле и то, и это, и это, и это.
Это целая масштабная сфера. Поэтому, да, они пытаются играть, но играть им становится все сложнее. То есть они по инерции используют те наработки, способности, методы, навыки, которые у них есть в информационном плане. Но игра заканчивается. Спасибо большое. Напомню, гость нашего второго утреннего эфира, эксперт Украинского института анализа и менеджмента политики Владимир Воля. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжит Эльвина Сидбулаева и расскажет самые последние новости в программе «Заман». Мы же вернемся в эту студию через 20 минут. Оставайтесь с АТР. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, jırcısı. Benim adım Çüberek Çınafer, kemiklerim pişiremde sağlam. Beni çoktan bile buldun pepe, umuyorum sormadığımı yapan. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sızdır bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря. В 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине
ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Sazın teli söylesin kendi derdini, inlegen yüreğimin hasevetini, keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını. Sazın teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçaсын, toğ başaklı ken çöllerini, dağdan esken şifalı salkın елini. Karadeniz dalgasını söylesin sazım, ağarmış efsanesini söylesin sazım, camiler minaresini söylesin sazım, aşık Ömer kerimlerini söylesin sazım. Я вітаю усіх, хто долучився до ефіру на Радіо Майдан. Ми традиційно щоп'ятниці о 16:05 за Києвом та 17:05 за Кримом традиційно говоримо про Крим. Лише про Крим і про поточні новини, які стосуються безпосередньо Криму, кримських татар і кримців, які живуть нині на тимчасово окупованій території півострова. Я сьогодні буду спілкуватися з дуже цікавим гостем. Це журналіст, він є Тарас Ібрагімов. Ви безпосередньо, пане Тарасе, позиціонуєтесь і відслідковуєте, вивчаєте тему судилищ, які відбуваються на тимчасово окупованій території. Ми про це поговоримо, але трошки пізніше я хочу трошки з вами обговорити і поточних новин. Хочу почати з дуже нашумівшої новини, дуже гучної. Справа в тому, що американська компанія Apple у своєму додатку карти почала відображати окупований Крим як територію Росії. Таким чином, якщо зайти в додаток карти з території окупованого півострова, я зауважу, не з території материкової України, а з окупованого півострова, то міста Сімферополь і Феодосія відображаються як Крим, Росія. Ми попросили, аби нам з окупованого Сімферополя надіслали скріни. І так, це правда, ця інформація підтвердилася. На сайті atr.ua є ці скріни, ви можете їх там подивитися. І безпосередньо така ситуація, цей факт вже зафіксували. Вже
Пристайко, глава Міністерства закордонних справ України, відреагував на цю ситуацію. Він розкритикував американську компанію Apple через позначення на картах її Криму як частину Росії. Apple, я зацитувати його хочу. Apple, уявіть, як ви кричите, що ваш дизайн, ідеї, роки роботи і частина вашого серця вкрадені вашим найлютішим ворогом, а кого-то байдужого зовсім не хвилює ваша біль. Ось які відчуття бувають, коли ви називаєте Крим російською землею. Про це написав міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Так само дуже великий гвалт підняли журналісти, зокрема українські журналісти, які так само це все критикують, і навіть вже бачив пости такого собі бойкоту. Ну, звісно, я гадаю, що це до бойкоту такого прям відмови від Apple, від техніки не дійде. Утім, засуджують дії безпосередньо керівництва Apple. І вже сьогоднішня ранішня новина є те, що Польща також розкритикувала цю ситуацію, і вона нагадала Apple, що Крим – це Україна. Про це Марцин Пшідач написав у своєму твіттері. Він нагадав американській компанії, що Крим – це територія України, а також висловив розчарування тим, що Apple про це не знають. Пане Тарасе, як ви безпосередньо сприйняли цю новину, враховуючи на те, що вже далеко не перший раз таке трапляється, і Google так робив, але він виправив це, вибачився. Так само і Android-додатки були, зараз вже черга Apple. З чим це? Ви це пов'язуєте з помилкою? Чи все ж таки бізнес і нічого більше? От це дуже правильне питання, тому що мені завжди в таких історіях цікаво прослідкувати і дізнатися справжню причину, чому так трапляється. Тобто, чи це все-таки подвійні стандарти компанії, і чи це все-таки якісь технічні помилки, де компанія не зовсім там відслідковує політичну ситуацію в світі, тому що це там інший кінець світу, і вони, можливо, зовсім не розбираються в цьому і просто якось слідують якимось там, технічна помилка трапилась. Чи все-таки це дійсно там, можливо, якесь лобі Росії може в цьому прослідкувати? Хоча наскільки це реалістично, щоб Росія якимось чином могла впливати на компанію Apple, мені складно про це говорити. Тому, насправді, да, тут питання лише в тому, що для мене таке ключове питання в тому, які ж справжні причини. Але те, що це трапляється постійно, то це факт. І як ви сказали, що і вже і Google систематично там позначає Крим, то штрих-пунктиром таким там відділяє, то він все російським його відділяє. Тобто, мені здається, що головне в цьому це от реакція, і добре, що чиновники на це реагують, і реагує на це якась активна частина суспільства, тому що, мені здається, якщо піднімати певну, тобто, якщо реагувати на такі історії, то компанії якось починають виправляти себе. Google, принаймні, наскільки я пам'ятаю, вибачається і виправляє такі історії. Не пам'ятаю, чи з Android було схоже. Там додатки, вони одні й ті самі, просто перероблюються під інші мобільні додатки. Тобто, там хтось написав, що це Apple карти і так далі. Вони всі базуються до одного супутника. По суті, це так, це от Apple цим керує. Тим менше з тим, це не так важливо. Тут головне сама суть. Мені здається, такі історії трапляються систематично. По-моєму, буквально перед цим була історія з газетою New York Times, яка публікувала Крим як частину Російської Федерації. І теж, якщо я не помиляюсь, вибачалася згодом, що це була якась технічна помилка. Про що це може свідчити? Не знаю. Можливо, світ якось вже починає забувати про те, що Крим окупований, і якось... технічна помилка, і ладно, технічна помилка, нехай собі буде. Тобто, напевно, це питання для них не таке вже принципове, чи Крим. До речі, ось так само сьогоднішня новина ранкова, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки здійснить оцінку, чи потрапляють дії компанії Apple під діючий режим санкцій США через позначення Криму російським. А це вже серйозно. Це вже внутрішня їх починається якась війна, там сутички серед суспільства. То це вже можна назвати міжнародний скандал? Можливо, з урахуванням того, наскільки ця компанія впливова і наскільки у нас у обох телефони Apple, власне кажучи. Тому це реально масова компанія, і технікою цієї компанії користуються буквально всі.
І питання санкцій, до речі, хороше питання санкцій. Тобто санкцій, бойкоту, насправді це важливо, тому що компанія таким чином, ну це один із таких влучних і хороших способів повпливати на компанію і достукатися до неї, і якось сказати їй, що дивіться, ви тут робите абсолютно неприпустимі Але речі. бачите, я зараз загуглив, мій Apple, він патріотичний. Можна сказати, Бандера. Ось я нагадаю, що окрім FM-діапазону, ми ще транслюємось на Facebook та YouTube і на телеканал АТР. Тому ті, хто хочуть не лише чути, а й бачити цей ефір, можете переглядати. Ось для наших глядачів я покажу, що ось Сімферополь відображається, і тут підпис, що Сімферополь – місто України, столиця Автономної Республіки Крим, з 2014-го окуповане і анексоване Росією та включене до Республіки Крим. Це додаток Apple, Google, Apple карти, який в Росії перевзувається і каже, що Крим російський. А ми, знаходячись у Києві, бачите, спостерігаємо, що все ж таки Сімферополь окупований з 2014 року. Подвійні стандартний бізнес і нічого більшого. Я на сам кінець хочу зачитати пост невеличкий мого колеги Євгена Гаркова, він журналіст, і так само от він відстежував цю інформацію, один з перших так само про її дізнався. І ось він написав, що ось так бажання наживи та грошей однієї компанії вбивають ті цінності, які декларує влада країни, в якій існує компанія. Горіть у пеклі, недогризані яблука. Кінець цитати. Ну, ось така от інформація. Добренько, це обговорили. Будемо далі стежити за реакцією. Безпосередньо будемо це все відслідковувати. Я до ще однієї новини хотів би перейти. Вона стосується так само Криму. І тут вже хочу зачитати наступну новину. Тут більше навіть не Криму, а кримських татар і автономії і закону про корінні народи. Так ось, Україна має рано чи пізно ухвалити закон про корінні народи. Про це сказав Кориневич, Антон Кориневич. Я хочу зацитувати трошки подробиць. Він зазначив, що проект закону знаходиться у розробці і багато що потрібно вдосконалити. Також Кориневич повідомив, що невідомо остаточно, як буде сформована норма закону про корінні народи України, чи буде зазначений вичерпний список народностей, які необхідні будуть вважатися корінними, чи законодавці залишать список відкритим, визначивши лише ознаки корінних народів. Варто підмітити, що наразі мова йде саме про кримських татар, караїмів і кримчаків. І про це розповів все Антон Кориневич. Це досить гучна заява, тому що, я нагадаю, за попередньої влади якраз кримські татари вони і вимагали автономії і закон про корінні народи. Наскільки я розумію, закон про корінні народи, він дозволить врегулювати деякі юридичні питання, і тим самим ми остаточно покажемо, що Крим – це невід'ємна частина України, вона окупована Росією, і що саме кримські татари і кримські татари, вони є корінним народом безпосередньо окупованого Криму. На вашу думку, саме цей закон, він це є кроком вперед задля деокупації? Ну, мені здається, звичайно, тому що ви, власне, самі пояснили, що ми таким чином декларуємо, що Крим – це окупована територія, де проживають корінні народи, і більше того, ці корінні народи наразі в окупації зазнають системних утисків вже протягом 5 років. Історія з кримськотатарською автономією, з корінними народами, мені здається, скажімо так, я прекрасно знаю, що був величезний запит у кримських татар, особливо у кримських татар, навіть не тільки у кримських татар, які знаходяться зараз тимчасово в Києві, ну, тобто були змушені покинути територію Криму, але і кримські татари, які живуть зараз наразі у Криму, до попередньої влади був величезний запит в плані визнання Криму кримсько-татарською автономією, і я, будучи в Криму, від багатьох місцевих лідерів думок, правозахисників, адвокатів, якихось активістів, чув, що для них це питання принципове. І в принципі, подивитися і на історію кримських татар, тобто це народ, який постійно знаходиться в боротьбі. З часів депортації, і після депортації це все історія в такій латентна, перманентна боротьба. Тобто повернення до Криму, в Криму боротьба з місцевою владою, і після 90-х років теж було не солодко кримським татарам. І зараз, коли є шанс отримати кримсько-татарську автономію, для них це величезне досягнення. І
Мені здається, що це одна із помилок Петра Порошенка, на жаль, треба констатувати це, що йому не вистачило все-таки якось сили і політичної волі дотиснути цей законопроект. І, ну, не знаю, мені здається, якщо говорити в перспективі, так, ну от ми зараз говоримо про перспективи, то, можливо, ті напрацювання попередньої влади, вони втіляться вже в якусь практичну площину. Тобто за каденції, за президентства Зеленського і за там діючої влади, можливо, ми побачимо вже якісь реальні досягнення. Звичайно, що це питання там можна якось, ну, скажімо так, можна сказати, що, звичайно, це питання не може там розглядатися 5 років, там, чи ну, тобто, що воно потребує більшого часу, да? Тому що це серйозне рішення, там, надання статусу кримськотатарської автономії. Але, ну, напевно, хочеться вірити, мені хочеться вірити, що, можливо, діюча влада все-таки доведе це питання до якоїсь остаточної форми. Ну, будемо сподіватися. Але знаєте, що мені сказали? У нас тут на Майдан була делегація, представники різних корінних народів, нацменшин, і вони також знають про цю історію з тим прагненням кримських татар до закону, до автономії. І вони сказали, от мене спитали, а чи не боїтеся ви, ну або не бояться кримські татари, що вони підпадуть під скування від інших корінних народів або нацменшин через те, що, бачите, вам дали автономію, ви є визнаними корінними народами окупованого Криму, а інші ні. От інших так кинули, або чи не будуть образи і ще щось. І я замислився, я не знаю, чесно кажучи. Ви знаєте відповідь на це питання? Я знаю, що існує насправді певний запит з боку українців, які не зовсім розуміють. У мене навіть були дискусії такого приватного характеру з журналістами іншими, де я пояснював про те, що чому необхідно дати статус кримськотатарської автономії Криму. Тобто українці, вони трошки бояться цього. Вони не розуміють, чому потрібно давати цей статус, чим такі кримські татари особливі. І це величезне завдання, величезний виклик для влади, аби пояснювати якоюсь простою мовою, зрозумілими тезами, чому це питання принципове для кримських татар, чому це питання принципове для України і важливе для кожного з нас. Тобто, якби мені одна із головних задач, в тому числі в цьому полягає, пояснити українському суспільству, чому це питання важливе. Українське суспільство наразі, я більш ніж впевнений, не розуміє, що таке кримськотатарська автономія, чому вона потрібна і чому вона на часі. Тобто українець пересічний запитає, а що це змінює, там Крим зараз в окупації, до чого ці кримськотатарські автономії, а навіщо нам кримськотатарська автономія? От у нас була просто територіальна автономія, Автономна Республіка Крим, і бачите, що з нею трапилося, її там анексували. Тобто, ну, в нього виникають отакі от питання. І мені здається, що пояснити це українське суспільство теж величезний виклик, і це потрібно робити, ну, я не знаю, долучаючи, мабуть, і в тому числі журналістів, долучаючи Міністерство інформаційної політики, можливо, зняти кілька документальних фільмів, можливо, провести якусь рекламну кампанію, там, зовнішню. Ну, тобто, артикулювати, проговорити ці тези. Тому я і говорю, що, можливо, 5 років було недостатньо для того, аби якось довести це питання до фінальної стадії. І, можливо, за ці 5 років, за діючої влади нинішньої, можливо, їм і вдасться хоча б, принаймні, пояснити, якось вивести на фінал цю історію. Ну, так, мені здається. Ну, зокрема, да, будемо спостерігати, як воно все буде діятись, тому що, я ж кажу, інформаційно, на жаль, дуже мало часу приділяють ось цим питанням, і дуже багато через це маніпуляцій і вводять людей в оману. Мовляв, я навіть чув таку інформацію, що ось, якщо кримським татарам дати автономію або визнати їх корінним народом Криму офіційно, то потім це попросять
на Донбасі люди, потім це на Львівщині попросять, на півдні, на сході і так далі. І у нас країна розділиться. Насправді це все маячня, тому що не треба плутати. Це корінні народи кримські татари у складі України. Це дуже важливо. І цим маніпулюють. Ну, будемо безпосередньо за цим стежити. До ще однієї теми. Якраз 10 хвилин у нас лишається. Як я на початку програми казав, ви відслідковуєте всі судилища, які відбуваються в тимчасово окупованому Криму. Будь ласка, від вас хочеться почути більш поточних новин, на якому все етапі. Будь ласка. Так, ну наразі слухаються всі справи, більшість справ по суті слухаються, навіть в принципі всі справи по суті слухаються в Ростові-на-Дону. І наразі в Ростові, в Южному, Південному українському окружному суді слухається справа, друга справа, бахчисарайська справа Хізбут-Тахрір. Це 8 обвинувачуваних кримських татар, серед яких правозахисник Сервер Мустафаєв, Марлен Асанов, Сейран Салієв. Тобто це величезна така справа. От вона тільки-тільки почала слухатися у суді по суті. Було кілька ходатайств зі сторони адвокатів, аби все-таки повернути справу в прокуратуру, тому що з точки зору захисту адвокатам і підзахисним незрозумілий обвинувальний акт, його суть, незрозуміло, в чому саме обвинувачують. Це дуже розмито, як і зазвичай у справах Хізбут-Тахрір, там розмиті обвинувачення. Тут важливо відмітити, що бахчисарайська справа, друга справа Хізбут-Тахрір, це вже не перша справа, де, окрім членства в організації Хізбут-Тахрір, яку в Росія визнає терористичною організацією, людей звинувачують в тому числі і в намірах захопити владу в Росії. Це взагалі якби такий абсурд. І наразі допитали співробітника ФСБ, який до того працював в СБУ, як виявляється, до 2014 року. І, власне, він пояснював у суді, як слідкував за фігурантами цієї справи, як велися слідчі дії. І, ну, таке, от, якщо розбирати по суті, так, допит співробітника ФСБ, то от... Наприклад, він розповідає, що його навіть прокурору, обвинувачення його запитує, як ви дійшли висновку, що ці люди хотіли захопити владу, наприклад. Він каже, і прокурор його запитує, чи знайшли ви, наприклад, зброю якусь у них там в домівках. Він пояснює, ні, зброю не знайшли, і пояснює, чому, власне, вони захотіли захопити владу, тому що там десь через сотню років вони можуть проголосити там халіфат і так далі. Ну, тобто, от настільки абсурдні обвинувачення, а це додаткова стаття, і це абсолютно не жарти, і це там ужесточає, скажімо так, обвинувачення на кілька років, а обвинувачення, як бачите, там будуються на таких от абсолютно якихось припущеннях, що десь колись там ці люди можуть захопити владу. Яка мета взагалі цих от таких безглуздих судилищ? Я розумію, що там закон не діє у Російській Мені Федерації, здається, це Криму. така, по-перше, гарна спроба заробити собі зірочки на погони і дуже простим методом просто ловити людей і казати, що вони там члени терористичної організації, хоча ця організація Хізбут-Тахрір, я нагадаю, за нею немає, в принципі, в історії, не помічено жодного терористичного акту. Організація спокійно собі працює і ніколи не говорила про насильницькі методи боротьби, спокійно собі працює в Україні, з офісом у Києві, в багатьох демократичних країнах заборонена і визнана терористичною тільки в Росії. В інших країнах, деяких країнах заборонена як екстремістська, але тим не менше, так? І мені здається, все йде від 2003 року, коли в Росії ця організація була визнана терористичною Верховним судом. І після того пішли оці от масові справи, і ФСБ просто зрозуміло, що це дуже легкий спосіб арештовувати бумажних терористів, таких паперових,
людей, які абсолютно не мають відношення до цього, а на папері у співробітника ФСБ потім розкрита терористична ячейка в Криму, і не одна. Це справа Бахчисарайська, це справа вже, якщо я не помиляюся, 5-та чи 6-та, яка слухається після 2014 року. Тобто, уявіть собі масштаб. А ще Сімферопольська справа Хізбут Тахрір, друга знаходиться, Красногвардійська група, Алуштинська. Тобто, цих людей, більше 60 людей сидить в тюрмах по обвинуваченням Хізбут Тахрір тільки в Криму. А Крим взагалі цікава статистика. Після анексії Крим вийшов на 3-те місце по кількості затриманих по обвинуваченням Хізбут Тахрір в Росії. Тобто от вся Росія величезна, і там теж дуже багато справ по Хізбут Тахрір, і Крим на 3-му місці за 5 років. Тобто ми можемо зрозуміти, який рівень і масштаб репресій в Криму. І я думаю, що це просто є заказ держави, і ФСБ його собі спокійно виконує, і це дуже зручний метод отримувати якісь бонуси там і ловити собі бумажних терористів. Тут взагалі йде мова, от мені здається, що там йде повна ненависть до кримських татар. Або, в тому числі національний фактор. Або до людей, які мають іншу точку зору, або проявляють відверту нелюбов до діючої влади. Тобто про свободу слова, про це взагалі можна забути. В тому числі, звичайно. Мені здається, що національний фактор тут грає в тому числі і таку одну із ключових ролей, тому що ми бачимо, що кримські татари – це такий от народ для цькування. Тобто і не тільки на справах Хізбут Тахрір, наприклад, от для мене, показовою була один із самих таких прекрасно ілюструючих політичні мотиви в цих справах, це справа 26 лютого, так? Коли на лаві підсудних є мітинг, людей судять за участь в масових безпорядках під час мітингу. І на лаві підсудних чітко за національною ознакою кримські татари. Тобто, здавалося б, тут тільки кримські татари вчинили якісь там масові заворушення, якщо вони були. Чи, можливо, і представники там проросійських настроїв, і росіяни, кримчани, чи там українці, які були з інший бік. В найближчі дні якісь слухання плануються ще? Судилища? Ідуть слідчі дії по другій справі Сімферопольській, і кількох фігурантів відправили на психіатричну експертизу. Слухання плануються поки що тільки от по Бахчисарайській справі. Вона, по суті, слухається в Ростові-на-Дону і буде слухатися ще дуже довго. Тільки почався процес, він буде дуже довгим, і мені хочеться вірити, що він набуде певної якоїсь резонансу, тому що на лаві підсудних такі люди доволі вагомі, це правозахисники, активісти, і всі ми їх прекрасно знаємо, і Сервер Мустафаєв, і Марлен Асанов, і я дуже радий, що і Офіс омбудсмена, і Міністерство закордонних справ закликають і журналістів, і консульства приїздити на засідання. Amnesty International от кампанію запускає в підтримку Сервера Мустафаєва. Тобто хочеться вірити, що цей процес не пройде повз суспільну увагу, таку загальну. І останнє питання, як ви гадаєте, чи можуть оці ці люди, вище вами згадані, бути на обміні наступному, про який говорив президент Зеленський? Хороше питання. Я думаю, що проблема цієї історії полягає в тому, що влада, на жаль, не пояснює, в якому форматі, за яких умов, на тобто, взагалі, як ведеться цей обмін. Яким чином доходять спільного якогось знаменника Росія і Україна в плані обміну полоненими? Як створюють списки взагалі? Як створюють списки? Чому туди потрапляють ті чи інші люди? Тобто у мене, наприклад, величезне питання, чи обміняли ми людей на людей 7 вересня? Чи там пішли якісь інтереси? Чи там були інтереси, про які ми просто не знаємо? Державні. І це дуже важливо. І мене, як журналіста, звичайно, трошки, скажу прямо, дратує те, що влада не артикулює зі мною, не пояснює мені. Тобто, якщо я зараз наберемо в прямому ефірі Людмилу Денисову, вона нам не прокоментує це питання, скаже, відстаньте, це все знаходиться за закритими дверима і дізнаєтеся про це постфактум.
Чи відбудеться обмін, і чи є шанс цього разу потрапити в списки кримських татар, тому що ми знаємо, що минулого обміну був тільки один представник кримських татар, це Едем Бекіров, і то я хочу сказати, що тут не фактор національний зіграв, тут зіграв фактор здоров'я. Тобто ми прекрасно розуміли, що цю людину потрібно рятувати, і рятувати негайно, тому що вона просто помре у СІЗО, і тут неважливо, кримський татарин, ти українець чи росіянин, тебе просто треба витягувати, бо ти за політичними мотивами знаходишся у тюрмі і просто можеш померти. Чи відбудеться цього разу, чи попадуть кримські татари, я дуже сподіваюся. І мені здається, що є величезний запит і є величезна якась... Тобто мені буде незрозуміло і мені буде дуже якось гірко і відчуття несправедливості, якщо кримські татари цього разу не потраплять у списки. Тому що це у нас, якщо подивитися на людей, які залишилися, то більшість з них кримські татари. Навіть ще тоді, коли не відбувся перший. Дуже велика більшість. Там більше 100 людей. Дякую вам за це. Будемо безпосередньо стежити. Я без перебільшення завжди кажу, що ми, по суті, є воїнами, щоправда, інформаційними. От ми свою роботу будемо намагатися виконувати на максимум, говорити про це вголос мінімум, а максимум, звісно, діяти і вимагати від влади, аби якось більш активніше прискорювали час до обміну людей і потім вже далі до деокупації Криму. Дякую вам дуже, Тарасе, за вашу позицію, за вашу інформацію. Тарас Ібрагімов, журналіст, був в студії Радіо Майдан сьогодні гостем. Я нагадаю нашим слухачам, що щоп'ятниці о 16:05 за Києвом та 17:05 за Кримом ми виходимо в ефір Радіо Майдан, говоримо про Крим, говоримо про кримських татар, говоримо про найактуальніше і наболіле. Говоримо завжди про те, що варто знати як на материковій Україні, так і у тимчасово окупованому Криму. Дякую вам дуже за це. Наступної п'ятниці вже почуємось. Мене звати Олег Борисов, програма «Крим Україна». Наприкінці завжди кажу слава Україні, і Крим – це Україна. Дякую. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыжы ышықтыр. Бүгін де ышық вет севгі ile толы Қорантаны зиярет етмек үшін Бахчисарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз Қорантазыларымен енді бізні беклей. Селам алейкум, Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek demek. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalıyı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf gelecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, jırcısı Benim adım Çüberek Çınafer, kemiklerim
Aşıremde zaten beni çoktan bile buldun pepe. Umuyorsam sıfatını yapan. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sizden bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. Крымские татары. Их история – это борьба и мудрость, уничтожение и возрождение. За последние 500 лет этот маленький народ не раз пытались стереть с лица земли. Но храня в себе память многовековой истории, когда этот маленький полуостров имел огромное стратегическое значение на территории всей Европы, этот народ, как феникс из пепла, возрождался вновь и вновь. Давайте попробуем разобраться, почему этот уникальный народ, живущий на берегу Черного моря, так отчаянно сражается за Крым. С вами Андрей Саминин. Это передача об истории крымских татар. Ханский дворец и мечеть Джумаджами – памятники истории, которые знакомы каждому крымчанину. Но не каждому знакома история тех, кто возвел эти дворцы и сделал из Крыма процветающий, а самое главное – стратегически важный регион. Богатая культура, сильная армия, политические баталии и государственность. Первое в истории крымских татар – Крымское ханство. Сегодня мы попробуем с вами разобраться, каким образом крымский юрт превратился в Крымское ханство. Как мы с вами уже говорили, с приходом золотоордынцев на полуостров в начале 13 века в Крыму продолжает формироваться коренной народ – крымские татары. В это же время в Крыму начинается процесс исламизации. Ученые говорят о нескольких теориях появления ислама в Крыму. Одни говорят, что эта религия была принесена арабами, другие – турками. Но как бы то ни было, она здесь прижилась и стала доминирующей в Крымском ханстве. Крым стремительно развивался. Строились и расцветали новые города. В степной части появился Крым или Старый Крым, административный центр крымского юрта и резиденция эмира Крыма. Что же касается южного и восточного побережья, то они принадлежали итальянцам, точнее генуэзцам. Генуэзцы управляли многими городами. Например, Кафа – это Феодосия, Воспра – это итальянское название города Керчь, крепость Чимбало, Балаклава, Салдая – это Судак. Между ордынцами и генуэзцами были установлены мирные отношения. Чаще всего они совместно решали вопросы экономического сотрудничества. Итальянцы привезли в Крым новые сельскохозяйственные технологии и новые способы обработки сельхозпродукции. Однако постепенно происходит процесс ассимиляции генуэзцев и местного населения. И если мы сейчас обратим внимание на внешние характеристики прибрежных крымских татар, то можем обнаружить в них и итальянские черты.
Уже в 60-х годах 13 века происходят важные политические изменения, которые отражаются на истории Крыма. Начинается распад Золотой Орды. Улусы получают независимость от великих ханов. Однако внутреннее положение крымских ордынцев оказалось гораздо более важным, нежели их внешнеполитические проблемы. Фактически в 1261 году крымский юрт оказался разделенным надвое. За Перекопом раскинула свои шатры Ногайская Орда, на полуострове же утвердился, собственно, крымский юрт, который узаконился в своих границах только к концу XVI века. Во второй половине XIV века юрт достиг заметного могущества. Крымские ханы назначали своих сыновей вождями Ногайской Орды, а территориально власть Крыма распространялась далеко за пределами полуострова. Но с другой стороны, престол ханов был неустойчивым. Не существовало никаких положений, ни законодательных, ни традиционных, которые бы определяли порядок передачи власти. Правители захватывали власть силой. В результате множества военных походов и битв к началу 15 века улус Джучи заметно укрепился. Кроме степной части Крыма, в него входили и предгорная часть, и часть горной системы Крыма. Также крымский юрт и множество территорий на континенте. Однако после смерти золотоордынского полководца Егидея в 1420 году Орда фактически утратила контроль над Крымом. В Крыму утвердился Девлет-Берди, дядя Хаджи I Гирая. После его смерти началась ожесточенная борьба за власть. Тогда престол занимает первый хан независимого Крыма, основатель династии Гираев Хаджи I Гирай. В 1427 году он объявил себя правителем Крымского ханства, а в 1441 году был избран ханом и возведен на престол крымской аристократии. Хаджи I Гирай правил необычайно долго – 39 лет. Именно в этот период он стабилизировал и внешнюю, и внутреннюю политику ханства и установил реальную ханскую власть в Крыму. Новый хан провел юные годы при дворе литовского князя Витовта. Следует отметить, что именно Литва и помогла ему утвердиться на престоле. Ведя активную внешнюю политику, Девлет-Гирай укрепил международное положение Крыма союзом с Польшей и установил дружественные отношения с русским князем. В борьбе за престол он уничтожил одного за другим всех своих соперников. Тем самым завоевал авторитет среди соплеменников. Затем он приступил к консолидации ханства, путь который он видел в вытеснении генуэзцев из побережья. И с этого момента татарско-генуэзские отношения меняются в лучшую сторону. Консулы стараются не раздражать своих опасных соседей. Хан, наоборот, заинтересован в итальянском торговом посредничестве и в их купеческом флоте. Однако через 20 лет положение изменилось. Генуэзские города-крепости существенно ослабели. Турки захватили оба берега Босфора и таким образом перекрыли пути сообщения генуэзских итальянцев с метрополией. В то же время Крымское ханство существенно укрепилось. Таким образом, нужда в поддержке генуэзцев уменьшилась. Поэтому, когда в 1454 году под стенами Кафы появилась турецкая эскадра, Девлет заключил с ее командующим договор о совместном нападении на город. Историки относили Девлет-Гирая к мирным правителям, и войны его были вынужденными. И действительно, ряд реформ, проведенных им внутри государства, требовали мирного развития. Внутреннее административное, экономическое и культурное строительство было основным направлением деятельности Хаджи I Гирая. Хан воздвиг очень много мечетей, школ и активно культивировал ислам. До нас от эпохи первого Гирея дошла мечеть в Чуфут-Кале и Дюрбе дочери Тахтамыша Ненкеджан-ханым у восточных ворот крепости. Религиозная культура хана проявлялась и в том, что он совершил хадж. А для духовного просвещения он заимствовал опыт генуэзцев.
и готов был взамен оказывать материальную помощь христианским монастырям. Девлет-Герай добился немалых успехов, заимствуя у южнобережных и готских соседей образцы земледелия, ремесел и торговли. Наиболее показательным из его достижений могут послужить бейлики. Это небольшие феодальные владения во главе с беем. Среди них наиболее известны бейлики родов Яшлав, Ширин, Барын и Аргин. Наиболее же важным результатом внешней и внутренней политики Девлет-Герая было достижение экономической и культурной самостоятельности, а также полная политическая независимость от Золотой Орды. Таким образом, под влиянием внешних и внутренних факторов крымский юрт превратился в Крымское ханство. Первое в Крыму ханство, которое стало очень сильным государством, способным бороться за территорию со своими соседями, такими как Московское княжество, Великое Литовское княжество, Королевство Польское и Османская империя. Как оно будет развиваться дальше? С какими сложностями столкнется и каких добьется успехов? Об этом мы расскажем вам в следующей серии. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яққанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімем кірсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтермен. Даянырым. Қая япрағы кебе, қаяға таянырым. Вақты келір. Таш қаяларыны тешерім. Эшерім. Чатырларға көтерілерім. Андан эшіттірсіз менің сесім.
Понеділок, 2 грудня, 2111-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман» і я, Оксана Дворецька. Вітаю вас. Знову маємо втрати на Донбасі. 2 українських спецпризначенців Денис Волочаєв та Дмитро Каплунцов напередодні загинули під час виконання бойового завдання у так званій сірій зоні. Снайпери підірвалися на міні, яку залишили російські диверсанти. За даними прес-служби ООС, минулої доби ворог 7 разів відкривав вогонь по наших позиціях із заборонених Мінськом мінометів 82-го калібру, гранатометів та кулеметів. Від початку цієї доби на Донбасі поки що панує тиша. Під час виконання бойового завдання на невідомих вибухових пристроях підірвалися 2 українських військовослужбовців. На превеликий жаль, внаслідок вибухів наші воїни отримали несумісні з життям поранення і померли на місці підриву. Висловлюємо щире співчуття рідним, близьким і бойовим побратимам загиблих героїв. Обмін полоненими, перемир'я і вибори на Донбасі після повного відновлення контролю над російсько-українським кордоном. Ці питання, за словами президента Володимира Зеленського, будуть пріоритетними під час зустрічі нормандської четвірки в Парижі 9 грудня. Про це глава держави розповів в інтерв'ю німецькому журналу «Шпігель». Щодо місцевих виборів в ОРДЛО, то тут позиція України залишається незмінною. Їх проведуть за українським законодавством і лише після того, як звідти вийдуть російські війська. І навіть якщо домовитися про мир з Росією не вдасться, Володимир Зеленський обіцяє не йти війною на Донбас. У будь-якому випадку я не почну війну в Донбасі. Однак я знаю, що є багато гарячих голів, особливо тих, хто в даний час гуляє вулицями, кажучи, давай ми відберемо Донбас. Але якою ціною? Я вважаю, що цими людьми керують попередні правителі. І, чесно кажучи, мене це дивує. І не тільки мене. Запитайте політиків за кордоном, всі дивуються, що таких людей підтримують і підживлюють. Кажучи, це наша країна. Меджліс вимагає від президента Володимира Зеленського під час зустрічі у нормандському форматі порушити питання повернення окупованого Криму. Адже, за словами глави Меджлісу Рефата Чубарова, останнім часом глава держави про деокупацію півострова взагалі не говорить. Тож, якщо 9 грудня у Парижі президент публічно і на весь світ не оголосить позицію України щодо тимчасово окупованого Криму, це може стати початком територіального розколу України. При принятии какого-то итогового документа по встрече, там обязательно необходимо употребить фразу, что решением проблемы взаимоотношений между Россией и Украиной должно быть полное восстановление территориальной целостности Украины в международно признанных ее границах. Но я бы думал очень нецелесообразным отдельную встречу тет-а-тет Путина и Зеленского. Потому что мы имеем дело с лжецом, с коварным врагом. Поэтому очень важно, чтобы здесь было присутствие западных стран тоже. Російська сторона буде інтерпретувати умовчання Криму чи промовчання про Крим як таке, що нібито Україна вже погоджується з втратою Криму. Не треба давати цим російським агресорам такого шансу. Можете лише мріяти. Так, спікер парламенту Дмитро Разумков відповів на скандальну заяву свого російського колеги В'ячеслава Володіна про можливий вихід зі складу України кількох областей, нібито через націоналізм та утиски малих народів. Цих малих народів, так само як і великих чи середніх, в Україні не існує, зазначив Дмитро Разумков. Є лише єдиний український народ. І Росії не варто сподіватися, що Україна поступиться своїми територіями. Хотів би зазначити, що в Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ,
Це єдина держава, і я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. І ми, як держава, ми, як Верховна Рада, будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб об'єднувати та консолідувати суспільство. Спікер Російської Держдуми В'ячеслав Володін припустив, що через нібито постійні порушення прав і свобод малих народів зі складу України можуть вийти низка областей. Ця заява була відповіддю Кремля на зрив українською делегацією виступу кримського колаборанта, депутата Держдуми від окупованого півострова Руслана Бальбека на форумі ООН у Женеві. У нашому уряді своєю чергою запропонували прихистити кілька російських областей задля відновлення історичної справедливості. Володін погрожує виходом областей із складу України. Вимушений його засмутити. Ніхто нікуди не вийде. Натомість готові прийняти пару областей РФ для відновлення історичної справедливості, демократичного управління і запровадження європейських стандартів життя. Підозрюваних у вбивстві 3-річного хлопчика у Києві затримали. Про таке заявили у Нацполіції. Аби відшукати стрілків, правоохоронцям знадобилося менше доби. У поліції поки не розповідають деталі, але за даними сайту «Обозріватель», це двоє молодиків. Їм ледь за 20 років. Обидвоє начебто воювали на сході України у складі правого сектора. Нападникам у разі доведення провини світить 15 років ув'язнення. Зухвалий обстріл авто стався напередодні увечері в центрі Києва. Нападники цілили в депутата Київської облради В'ячеслава Соболєва і вбили його 3-річного сина, який знаходився у машині. Куля поцілила хлопчику в голову, він помер у кареті швидкої. В'ячеслав Соболєв родом із Єнакієвого. Він відомий бізнесмен на Донбасі, засновник однієї з перших торгових мереж «Абжора». У 2010-2011 роках був заступником голови НАК «Нафтогаз». У 2015-му обраний депутатом облради від блоку Петра Порошенка. За фактом вбивства дитини розпочато кримінальне провадження. Росія та Китай запустили газопровід «Сила Сибіру». Все це відбувалося під час телемосту за участі російського президента Владимира Путіна і глави КНР Сі Цзіньпіня. «Сила Сибіру» доправлятиме блакитне паливо з Росії до Китаю. Коштувало будівництво газопроводу, яке стартувало ще в 2014-му, понад 1 трильйон рублів. Його загальна протяжність – 3000 кілометрів. Щоправда, поки відкрили ділянку до китайського кордону. Після запуску Владимир Путін заявив, за 30 років по цьому газопроводу до Китаю закачають понад 1 трильйон кубометрів газу. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемый господин Си Цзиньпин, из диспетчерской компрессорной станции «Атаманская» осуществляется управление линейным краном подачи газа в газотранспортную систему Китайской Народной Республики. Уважаемый Владимир Владимирович, разрешите дать команду на открытие линейного крана. Команду на открытие линейного крана. Разрешаю. Диспетчер, прошу открыть линейный кран. Нагода побути разом, підтримати родичів, репресованих за надуманими звинуваченнями, продумати спосіб їхнього захисту і надати розголосу свавіллю, яке панує в окупованому Криму. Кримська солідарність провела зібрання у Євпаторії. Про що говорили адвокати, рідні бранців Кремля, громадські активісти та журналісти. Подробиці далі в сюжеті. Час, який вимірюється судовими засіданнями. Близько 4 десятків судилищ над кримськими татарами провели окупанти минулого місяця. До Нового року кремлівська репресивна машина готує ще кілька вироків. Більшість як під кальку. Звинувачення у тероризмі і довгі роки за ґратами. Рух «Кримська солідарність» зібрався на чергове засідання. Люди приїхали зі всього анексованого півострова поділитися своїм болем і розділити чужий. Він там не мог ні сесть. Стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер на 3 дня. Он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Сина Ніяри Ібрагімової Тимура окупанти заарештували ще в жовтні 2017-го. Він став фігурантом так званої справи про другу бахчисарайську групу релігійної організації «Хізбут Тахрір».
Після етапування до Ростова на Тимура постійно тиснуть тюремники, годують пліснявою їжею, посадили в камеру із психічно хворою людиною, відібрали усі медикаменти. І це постійна практика окупантів, кажуть адвокати. Не шкодують навіть літніх людей. Принаймні 5 із підсудних потребують негайної шпиталізації. Шабан Умеров, Сервер Газіїв, Енвер Омеров, Асан Яніков та Джемаль Гафаров. Також случилось, що всі мої підзащитні – це люди, які годяться мені в отці. И Эдем Ага-Смаилов, и Олег Приходько, и Умеров Шапан-Ага. И, к сожалению, такая категория людей, она больше всего подвержена риску получить проблеми зі здоров'ям. Адвокати пишуть протести і вимагають від силовиків негайного огляду підзахисних у лікарів. Однак російська репресивна система невблаганна та цинічна. Їм та родичам арештованих присилають відмови від медичного огляду, написані чужою рукою від імені в'язнів. Попри неймовірний тиск з боку окупантів, кримські татари тільки згуртовуються. Ініціатива «Стань їхнім голосом», в якій друзі та родичі в'язнів розповідають правду про них усьому світові, отримала гучний розголос не тільки в окупованому Криму. Но когда крымские татары выходят в защиту крымских татар, это естественно. Это вполне абсолютно нормальные вещи, потому что это исходит из нашего менталитета и нашей культуры. Но когда в защиту крымских татар, мусульман, выходят представители другой национальности, представители другой конфессии, это всегда вызывает какое-то особое удивление. В організації переконані, що лише гуртом вони можуть допомогти ув'язненим, їхнім родинам пережити окупацію та врешті звільнити Крим. Наріман Алієв, Заман, АТР. Такі новини цього випуску. Більше розкажу вже о 16-й за Києвом. Прямий ефір триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякую за увагу і до зустрічі. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыжы ышықтыр. Бүгін де ышық вет севгілі толы қорантаны зиярет етмек үшін Бахчисарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз қорантазыларынан енді бізні беклей. Селам алейкум, Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek demek. Vaqtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf gelecek bu devletlerin ben bilesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. Caminin yanına işte onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, jırcısı. Benim adım Çüberek Çınafer, kemiklerim şürem
zaten beni çoktan bile buldun geber umuyorum sırtını yakan. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar yaşlığım sizden bağım alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря. В 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли западные партнеры тоже. Все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к 2 святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло.
Продовжуємо інформаційний день на АТР. Естафету від моїх колег приймаю я, Катерина Вишневська. Найближче 3 години будемо говорити про все, що сталося впродовж останнього часу. Дізнаємося, що про це думають представники влади, високопосадовці. Обговоримо все це із нашими гостями, тож робіть АТР гучніше. Ми починаємо. Рада стає до роботи. Нардепи обіцяють бурхливий парламентський тиждень. Волонтерку Звіробій покликали на допит до ДБР. Вона прийшла, втім, на допит не пішла. За тиждень нормандська зустріч. Зеленський розповів, що буде, якщо перемовини зірвуться. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найгарячіших тем. І я вітаю в нашій студії політичного оглядача Костянтина Матвієнка. Добрий день. Вітаю, салам алейкум. Алейкум салям. Цього тижня Верховна Рада стає до роботи після двотижневої перерви. І завтра вже парламент розгляне правки до законопроекту про ДБР. Про це на Погоджувальній раді розповів голова парламенту Дмитро Разумков. Давайте послухаємо пряму мову спікера. На жаль, ми не встигли розглянути законопроект про ДБР в п'ятницю, позаминулу п'ятницю. Я розумію, що політичні позиції, вони важливі, однак мені хотілося б все ж таки звернутися до всіх політичних партій та груп, представлених сьогодні в стінах парламенту, щоб не зловживати такими практиками, як перерви, як все ж таки різне. Я знаю, що буде лунати багато критики. Що тут головне? Тут немає навіть якоїсь дискусії. Ми дорозглянемо цей законопроект першим завтра у вівторок. От про такі, зокрема, плани розповів Дмитро Разумков. Що, давайте, отже, якщо сказав про ДБР, давайте розпочнемо з ДБР. Що, зокрема, думаєте про цей законопроект і про його проходження через сесійну залу парламенту? Там йдеться про те, щоб можна було коректно передати справи Майдану від прокуратури до Державного бюро розслідування, бо прокуратура втратила вже функцію розслідування кримінальних проваджень. Це внаслідок реформи прокуратури відбулося? Власне кажучи, це технічне питання. Я розумію політичні обставини, які виникають довкола цього, тому що є дуже багато питань до того, як прокуратура вела справи Майдану, до того, що багато злочинців, які чинили ці злочини на Майдані, не покарані, чи перебувають у розшуку, переховуються, чи немає достатньої доказової бази. І звісно, що ті чи інші депутати і політичні партії будуть ставити питання про саме стан цих справ. Але все-таки це питання більше технічне. Я щиро бажаю, щоб парламент швидко його вирішив і далі рухався по тих питаннях, які для нього, для країни, для суспільства є стратегічними. Передусім, це питання землі, поза всяким сумнівом. Поставимо тут 3 крапочки, бо Василь Мока, народний депутат від фракції «Слуги народу», з нами зараз наживо. Пане Василю, вітаю. Як мене чути? Доброго дня, добре вас чую. А щодо планів роботи на наступний пленарний тиждень, що скажете, який буде порядок денний, чи він вас влаштовує? Насправді порядок денний насичений. Я би виділив серед усіх проєктів законів питань, які будуть розглядатися, кілька таких ключових, на мій погляд. Розпочнемо роботу обов'язково з розгляду законопроекту у другому читанні з приводу Державного бюро розслідувань. І, зокрема, є готовність проголосувати за поправку з приводу справ Майдану, тобто, щоб без конкурсів передати слідство від Генеральної прокуратури до Державного бюро розслідувань, щоб це, не дай Бог, негативно не позначилося на результаті розслідувань. Також хотів би відзначити, що планується розгляд змін до Закону України про статус народного депутата, регламенту і Кримінально-процесуального кодексу стосовно зняття недоторканності з народних депутатів, тобто приведення законодавства у відповідність до 80 статті Конституції. Це буде перше читання, але плануємо до кінця року привести у відповідність це питання. Також хотів сказати би, що важливо, на мій погляд, це законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад. Справа в тому, що цей процес іде дещо
складно і заповільнився останній час стосовно голосування на рівні обласних рад, ніяк не можуть з собою домовитись. Ми передаємо функції ці на рівень вище, на рівень Кабміну. Ну і такі ще два важливі питання – це, безумовно, слухання по законопроекту стосовно обігу земель сільськогосподарського призначення, парламентські слухання, на яких будуть присутні абсолютно всі області України, і люди, які безпосередньо мають відношення до цієї галузі. Ці пропозиції потім і виступи будуть систематизовані, враховані до підготовки законопроекту до другого читання. Ну і наостанок ще такий важливий, як на мене, законопроект доопрацьований з правками. Проект Виборчого кодексу, це також на четвер він попередньо стоїть для розгляду. А пане Василю, от минулого сесійного тижня так ми і не почули спікера заяву про те, що ваші колеги Скороход та Поляков покидають фракцію «Слуга народу». От щось про це знаєте? Чи буде зроблено таку заяву на цьому пленарному тижні? На цьому пленарному тижні може бути кілька різних заяв з цього приводу. І кадрові питання, це може стосуватися і виходу з фракції, і виключення з фракції. Це може стосуватися і позбавлення повноважень тих депутатів, які або очолили, зокрема, у нас депутат Кучер очолив Харківську обласну державну адміністрацію, будемо з нього знімати повноваження депутата. Ще один наш член фракції очолив по конкурсу Укравтодор, також будемо знімати. Можливо, навіть голосування за зміни у Комітеті закордонних справ, зміна голови. Тобто, насправді, кадрові питання можуть бути цього тижня. Дякую Василю Мокану, народному депутату від фракції «Слуги народу». Почули від нього про плани роботи Верховної Ради на цей тиждень. Що про них думаєте? Я сподіваюся, що, крім того, що вони заберуть мандати у тих депутатів, які посіли посади виконавчої влади чи очолили державні підприємства, вони так само дадуть змогу врешті-решт прийняти присягу народного депутата Володимира В'ятровича, тому що ми пам'ятаємо, також не встигли. Я думаю, що все-таки це було політичне зволікання і намагалися якомога відсунути момент набуття повноважень народного депутата пана В'ятровича. Нічого, просто така дрібна помста різних угруповань всередині фракції «Слуга народу». Конкретно я маю на увазі Дніпропетровське крило, яке так чи інакше орієнтується на Ігоря Валерійовича Коломойського. Мене трохи стурбувало те, що пан Василь не сказав про закон про столицю. Тобто, серед іншого, народні депутати, ви пам'ятаєте, що щойно Зеленський став на чолі держави, постало питання про те, щоб Віталій Кличко, звичайно залишаючись обраним міським головою, позбувся повноважень голови Київської міської державної адміністрації. Вони з цим загальмували, тому що вирішили прийняти повноцінний, повномасштабний закон про столицю України, місто Київ. І цей закон так само загальмувався. Сподіваюсь, пан Василь просто забув про закон про агломерацію, він там теж у них стоїть. Можливо, не на цей тиждень сесійний, можливо, все-таки на наступний сесійний тиждень, але принаймні ще в цьому році. Тобто я з одного боку визнаю, що парламент більш-менш входить в системну роботу. З іншого боку, ця системність дуже часто стосується таких радикальних для України питань, життєво важливих питань. Я вже згадав про ринок землі. Василь згадав про обіг. Давайте зараз послухаємо, що Ярослав Юрчишин, також народний депутат від фракції «Голос», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаю. Хотілося почути вашу оцінку планів роботи Верховної Ради на цей пленарний тиждень. Доброго дня. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться вирішити питання з перезапуском Державного бюро розслідувань. Ми це питання розпочали в п'ятницю попереднього сесійного тижня. На жаль, не завершили, що вже створило проблеми для послідовності у розслідуваннях справах Майдану. Це питання точно буде вирішено, я сподіваюся, цього тижня. Наскільки позитивно, все залежить до якого все ж таки кінцевого варіанту тексту в залі вдасться дійти. Я не передбачаю, що ми цього тижня будемо форсувати питання, наприклад, ринку землі. Скоріше за все, обмежимося лише парламентськими слуханнями.
тому що надійшло дуже багато правок. Ну і в залежності від врахування тих чи інших правок, відповідно, цей закон може змінитися суттєво. Дуже багато зовнішньополітичних викликів. Це фактично останній робочий тиждень парламенту перед поїздкою президента в Париж на зустріч Нормандської четвірки. В принципі, було б дуже добре мати спільну позицію від парламенту, скажімо так, перелік червоних ліній, можливо, у вигляді заяви чи постанови, який би посилював позицію України на цих переговорах. Але поки що, незважаючи на те, що тексти таких позицій, в принципі, вже готові, поки що таких ініціатив, на жаль, не було оголошено. Дуже сподіваюся, що впродовж тижня вони такі з'являться. Так, будемо слідкувати за роботою Верховної Ради. Я дякую Ярославу Юрчишину, народному депутату від фракції «Голос». Почули і його позицію щодо порядку денного. Так, от каже, ми зупинилися так на питанні земельної реформи, каже, що може суттєво після цих парламентських слухань змінитися закон. Ну, врешті-решт, він прийнятий в першому читанні, тому суттєво його змінити доволі таки складно. Тобто там можуть мінятися терміни, можуть мінятися якісь цифри, інші позиції, але в принципі закон, який дозволяє фактично розбазарювання українських земель, змінено не буде. Ну, давайте подивимося на це трошки з такого інфраструктурного ракурсу. От уряд зараз, кожне міністерство, готує свій план дій. От ми вже говорили про об'єднані територіальні громади. Готується нова дорожня мережа. Готуються, я сподіваюся, принаймні про це говорять, я не впевнений, що вони це роблять, але говорять вони про це, нові межі заповідників, нові охоронні зони пам'яток історії та культури. І це все накладається на землі, які вже продаються. Тобто одночасно неможливо запроваджувати охоронну зону і в цій охоронній зоні продавати землю під сільгоспвиробництво і експлуатувати як сільгоспземлю. Або, як ви собі уявляєте, прокласти, припустимо, нову необхідну дорогу Київ-Миколаїв чи Київ-Маріуполь, і треба покладати прямою, так, от пряму лінію буквально провести. Сучасні будівельні технології дозволяють, незважаючи на ландшафти, провести такі от, може, шляхи. На цих слуханнях і будуть ці питання точно не будуть. Вони так не мислять. Вони про це навіть не знають, і слухання цього точно не будуть стосуватися. Так от це теж, оці прямі дороги накладаються на паї. Тобто вони спочатку продадуть землю, а потім що, будуть під ці дороги викуповувати? Вони собі уявляють, по якій ціні вони це будуть робити. Тобто в таких умовах неможливо буде приступити навіть до проєктування нової дорожньої мережі. Таких дитячих помилок цей випадковий абсолютно уряд і не менш випадковий парламент робить щодня по кілька. Вже, власне кажучи, експерти і фахівці втомилися від того, щоб постійно їм вказувати на ті чи інші недоречності, які вони здійснюють. Ну, про ДБР також так багато казали депутати. Ну, про ДБР не про закон, а про установу зараз поговоримо. Волонтерка Маруся Звіробій, сьогодні викликали її у ДБР. Вона туди прийшла, але на допит не дійшла. Давайте послухаємо, чому. Одразу хочу заявити, що мене розкручує товариш Зеленський за свої гроші, щоб ви розуміли. Ні на який допит я не піду, тому що мені не зазначили у виклику, що в мене має бути якийсь допит. Нехай вони мені напишуть, що ви підозрювана, викликаєтесь на допит, або ви свідок, ви викликаєтесь на вручення підозри. Тоді я, як громадянка, яка все одно буде не поважати ДБР, може навіть прийду. Я не розумію, по якій причині не займаються людьми, в яких Дастабіза, квартир і Мазератті, у яких проститутки по 100 баксів, які, сиділи за ізнасилування, педофіли, і от этими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Але спочатку змініть свого довбанутого начальника, тому що він не в курсі, чим має займатися його структура. У Державному бюро розслідувань, зокрема, пояснили, який статус має волонтерка Звіробій у провадженні. І далі пряма мова речниці установи Анжеліки Іванової. Станом на зараз вона перебуває у процесуальному статусу свідка. Однак ми знаємо, ми вже про це повідомляли, що минулого тижня слідчі Державного бюро розслідувань скерували до Генеральної прокуратури України проект повідомлення про підозру даній громадянці. Однак до моменту підписання і погодження цього документу з процесуальними керівниками її процесуальний статус залишається свідком. Пане Костянтине, ви спостерігаєте взагалі за цими подіями? Ні. Чому?
Звіробій сказала, що її за свої гроші розкручує Зеленський. І я не Зеленський, я її за свої гроші не розкручую. Отже, якщо повернутися до сьогоднішніх цих подій, на вашу думку, чому вона не пішла до слідчого? Мені не цікаво, це не має значення. Це дрібне питання, і воно не варте часу вашого ефіру. Ну, втім, це може бути політично вмотивованою ця справа. Якщо вона є політично мотивованою, тоді нехай пані Звіробій чи ті політичні суб'єкти, які вважають, що це їх зачіпає, про це скажуть публічно і будемо на це відповідати. А взагалі, на чию користь це може відбуватися все? Ні на чию, це на шкоду Україні. ДБР, от казала, зокрема, так і Звіробій про це, що має змінити керівництво. Що ви думаєте про це? Нічого не думаю, я не є фахівцем в розслідуванні кримінальних проваджень, і я не можу давати оцінку фаховості тих чи інших працівників ДБР чи їхніх керівників. Якщо якісь факти випливуть, журналісти їх оприлюднять, і ці факти справді будуть достеменними, тоді будемо говорити. А якщо ця справа почне затягуватися, то це означатиме, що... Вона вже затягується. Чому? Тому що в ефірі вашого каналу, в нашому з вами діалозі, ви свого часу продемонстрували цей відеоряд з Фединою і Звіробій. Тоді я сказав, що це має певні ознаки, і якби це стосувалося менш відомих, менш розкручених громадян, то ситуація була б зовсім іншою. Це просто показник того, наскільки українське законодавство і українська правоохоронна система діє вибірково в залежності від статусу тої чи іншої процесуальної особи. А щодо цієї справи, чи доведе ДБР її до кінця? Не знаю. Добре. Тоді так, поставлю питання, і ще тут фігурує все ж таки пані Федина у цій справі. Зараз вона на допит не приходила, ну, чинна народна депутатка, так? От чи може бути тут якісь спроби якось конвертувати у політичні дивіденди? Уже конвертується. Тобто, власне кажучи, тоді, коли вони записували цей відеоряд, це вже це робилося з певною політичною метою, зараз ця мета реалізується. Я не хочу бути співучасником реалізації цієї мети. Добре, йдемо далі. Спікер Державної думи Росії В'ячеслав Володін заявив, що зі складу України може вийти ще декілька областей. Що він іще там наговорив? Давайте зараз послухаємо цитату. Націоналізм, утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни. Ну, навіть не хочу це називати заявою, це висловлювання, так? От як його можна... Ну, Катерина, ви правильно вжили термін «наговорив». От він щось там набовкав. Власне кажучи, я думаю, що зараз Російська Федерація підвищує градус інформаційної агресії напередодні зустрічі, лишився рівно тиждень, напередодні зустрічі в Парижі в форматі нормандської четвірки. Так, вибачте, зараз ще послухаємо, що сказав наш спікер нашої Верховної Ради у відповідь на це висловлювання. Слухаємо Дмитра Разумкова. В Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. От така реакція. Справді, українська політична нація є багатонаціональною. Вона може бути багатомовною при єдиній державній мові українській. До української політичної нації включені такі давні народи, як кримські татари, як караїми, як гагаузи, як болгари, як румуни, чехи, словаки, поляки, євреї. Я можу перелічувати велику кількість етносів, які проживають на Україні. Ці етноси жодним чином не упосліджуються ні з боку українського законодавства, ні з боку української влади. Їхні національно-культурні потреби задовольняються, я визнаю, недостатньо в силу економічних обставин, в силу недостатньої, скажімо, кваліфікації тих чи інших чиновників на місцях. І в силу того, що самі ці народи не завжди виступають суб'єктами відстоювання своїх національно-культурних інтересів. Але на загал Україна не є тією країною, де мають місце міжетнічні,
ба більше навіть міжрелігійні сутички. Намагання Російської Федерації спровокувати сутички на релігійному ґрунті в Україні так само виявилися пшиком, слава Богу. Росіяни на це дивляться інакшим чином, тому що справді Російська Федерація являє собою багатонаціональну країну, і там є міжетнічні сутички. Візьміть, як палає у них Північний Кавказ. Візьміть ситуацію в Татарстані, в Удмуртії, в Бурятії. Там справді спостерігаються конфлікти на міжетнічному ґрунті. Тобто вони як таку проекцію на Україну роблять? Так, вони роблячи таку проекцію, зараз намагаються, я б сказав так, досить примітивно дражнити українську владу на предмет виходу з України кількох областей. От в чому можна тут зафіксувати певну логіку Володіна, це в тому, що Крим справді вони відокремлювали від України, спочатку зібравши кримських депутатів і по принципу області, так би мовити, витягли його з України. Це абсолютно не має ніякої легітимності, ніякої законності. Це агресія і анексія. Президент Зеленський повинен мати мужність для того, щоб все ж таки ставити питання Криму одночасно з питанням деокупації частин Донецької і Луганської областей, повернення міста Севастополя. Це єдиний комплекс заходів, які має здійснювати як українська влада, так і українське суспільство. Але намагання росіян, вони справді зараз займають маргінальну позицію. Оце висловлення Володіна і абсолютно респектабельне, стримане і політично правильне відповідь на нього Дмитра Разумкова. Я думаю, що тут ті, хто трошки розбираються в міждержавних стосунках, всі все зрозуміли. Володін виглядає як маргінал, Разумков в даному разі як респектабельний політик. Якби він таку ж позицію займав, наприклад, по землі, то ціни б йому не було. Поживемо, побачимо. Так, давайте про нормандську зустріч вже ми зачепали цю тему, поговоримо про неї докладніше. Тим більше, що в інтерв'ю виданню Der Spiegel президент Зеленський розповів, чого очікує від зустрічі нормандської четвірки та що робитиме у випадку провалу. Мінська угода передбачає місцеві вибори на спірних територіях. Ви кажете, Україна не буде брати участь у виборах без попереднього відведення? Ніколи. Вибори проходять за українським законодавством. І український закон виключає присутність бойовиків. Усі українські партії повинні мати доступ. Спостерігачі, журналісти, ОБСЄ, Центральна виборча комісія. Якщо є збройні угрупування, жодна партія не піде туди. Чи зможете ви контролювати кордон з Росією? Це буде найскладніше питання з усіх, якщо ми коли-небудь дійдемо до його обговорення. Я кажу їм чесно, я не згоден із тим, як це питання було вирішене в Мінську. Згідно з Мінськими угодами, спочатку пройдуть вибори, потім контроль над кордоном. Що ви зробите, якщо з переговорів нічого не вийде? У будь-якому випадку я не почну війну на Донбасі, однак я знаю, що є багато гарячих голів, особливо тих, хто зараз гуляє вулицями, що кажуть «давай, ми забираємо Донбас». Але якою ціною? Я вважаю, що цими людьми керують попередні правителі. Ось таке інтерв'ю. З цих заяв Зеленського, що можете сказати, чого ми можемо чекати від зустрічі? Я почну з найелементарнішого. Якщо ти припускаєш, що переговори будуть провалені, то принаймні не говори про це вголос, він сказав у випадку провалу. Або ж взагалі не починай самих переговорів. Що очевидно, що українська і російська сторона, принаймні те, що ми бачимо в публічній сфері, підходять до цих переговорів з абсолютно різних переговірних позицій. От Зеленський сказав навіть в цьому інтерв'ю, що вибори мають пройти за українським законодавством, за участі чи під керівництвом Центральної виборчої комісії України, за участю українських партій і таке інше. Ви собі уявляєте, яким чином зараз Центральна виборча комісія може створити список виборців на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської цікаве областей? питання, як будуть люди голосувати, бо ми маємо мільйони переселенців зараз, і яким чином люди це будуть реалізовувати? Переміщених осіб. А як туди зайдуть українські партії? Елементарно, згідно українського законодавства, над виборчою дільницею піднімається український прапор. Я вам нагадаю нещодавно одну подію. Зеленський з помпою в станиці Луганській відкрив, пам'ятаєте, міст, перехід. І от на цьому мостовому переході і з українського боку, і само собою з боку Лугандону підняли сепаратистські прапори.
чорно-червоно-сині прапори Луганської Народної Республіки, навіть з українського боку. Він уявляє, щоб там над дільницями піднялися прапори України. Це нереально. Тому вибори там проводити нереально. Дуже важливо торкнутися одного питання, яке, мені здається, визначальне. Зараз в команді Зеленського, конкретно пан Сівохо, агітує за те, щоб він тепер радник секретаря національної безпеки і оборони, про те, щоб почати виплату пенсій на території Донецької і Луганської областей. По-перше, яким чином ви можете провести облік цих пенсіонерів? Де гарантія, що ці пенсії просто не будуть відбиратися бойовиками, сепаратистами і не будуть використовуватися в фінансуванні війни проти України? Але поставимо собі питання інакшим чином. На підконтрольній українській владі території люди живуть, люди працюють. Україна потребує підвищення пенсій. Давайте порахуємо, яким буде дефіцит пенсійного фонду. Це ми з вами відволіклися вже від теми нормандської зустрічі. Катерина, ми відволіклися, можливо, але є питання, про які треба говорити. І от я все-таки хотів би закінчити ту думку, що ні в якому разі зараз до відновлення контролю за територіями не можна ставити питання про виплату пенсій на тих територіях. Ну, наскільки я теж знаю, поки що на якомусь законодавчому рівні це питання теж не стоїть. Внесено законопроект. Внесено, але Дмитро Разумков сьогодні, зокрема, після погоджувальної ради казав, що теж там ще невідома позиція комітету, він ще сирить, скажімо так. Щодо нормандської зустрічі, як поводити себе там президенту, і от дійсно так, пан Юрчишин включався до нас, сказав про такі червоні лінії. Чи вони у нас взагалі означені? Бо щоб такого не сталося, що у суспільства одні червоні лінії, у президента інші червоні лінії, а десь ще якісь. Як от нам втримати ситуацію у цих рамках? Направду, я не бачу небезпеки в тому, що різні червоні лінії. Є українська конституція і є українське законодавство. Національний інтерес. От вам і червоні лінії. Перше, територія України є цілісна і неподільна, і окуповані території Донецької і Луганської областей, і Крим і Севастополь – це територія України, згідно української конституції, згідно законів України і згідно міжнародного права. От на цьому крапка. Україна є унітарною державою. Отже, до того часу, поки український парламент не вніс зміни до української конституції, Україна залишається унітарною, тому якісь спеціальні, особливі квазі-статуси окупованих районів так само неможливо впровадити суто з точки зору конституційного права. І на цьому теж можемо поставити крапку. Далі. На тих територіях завдано колосальних збитків людям, смерті, каліцтва, домогосподарствам, пограбовані, зруйновані, підприємствам, вивезені в Російську Федерацію і там уже працюють. Тому має бути здійснено облік тих збитків, які Російська Федерація своєю війною проти України здійснила на тих територіях. Під тими територіями ми, безумовно, маємо на увазі і Крим, і Севастополь. Тому що збитки завдані, от припустимо, свого часу в Симферопольському відділенні Державного ощадного банку України окупанти вкрали 400 кілограмів золота. Про це знаходилося це золото у сховищі, про це говорив Арсеній Яценюк. Де це золото, панове? От українська влада порушила кримінальне провадження. Генеральна прокуратура, тепер вже ДБР, згідно нових правил до закону, веде розслідування. Це вкрадено, на хвилиночку, національне надбання, 400 кілограмів золота. А в Луганській області в такому ж відділенні вкладено 15 кілограмів платини. Де це все? А збитки природі, збитки акваторіям, збитки надрам. Тобто всі ці речі мають бути пораховані і є відповідальність за ці збитки. У цього відповідального є ім'я Російська Федерація. Але будуть ще, окрім Російської Федерації та України, там присутні Франція та Німеччина. На яких позиціях будуть представники цих держав? Відповім одним словом – на російських. Тобто в цій зустрічі Зеленський буде сам на сам з Путіним і його союзниками. Францією – ближчий союзник, і Німеччиною – трошки дальший союзник. Так, між Францією і Німеччиною немає згоди на предмет окремих деталей, зокрема і цього процесу. Не тільки цього, більше вони, звичайно, сперечаються по ситуації в Європі. Але зараз Зеленського намагатимуться примусити виконувати ті мінські угоди, які свого часу ще були створені і підписані Порошенком. Немає навіть технічної можливості їх виконання, немає політичної, найголовніше, немає морально-етичної можливості виконати ці угоди. Є відповідь на питання, як діяти. Будапештський формат. Залучаємо Сполучені Штати, Великобританію, Китай приєднався до Будапештського формату, Франція є учасником Будапештського формату, Німеччина не є, тому що вона не була ядерною державою. Тобто питання участі
Німеччини можна врегулювати окремим документом. І починати все з чистого листа, починаючи з тих збитків, які Україна зафіксувала і пред'явить Росії, як такі, що мають бути компенсовані. Ну, взагалі, про новий формат переговорів казав і Зеленський, щоправда, щодо Криму, і у випадку, якщо у нормандському форматі питання півострову обговорити не вдасться. Далі фрагмент інтерв'ю виданню, газета «Виборча». Давайте слухати. Я запитаю на саміті, чи можемо ми говорити про Крим в цьому колі. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Це наша територія, і я б хотів, щоб вона до нас повернулась. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів: Україна, Росія, США. Про можливість створення альтернативних переговорних майданчиків щодо Криму відреагували і у Кремлі. Далі пряма мова речника президента РФ Дмитрія Пєскова. Тут ніякої реакції Кремля бути не може. Будь-яке обговорення теми Криму неможливо. Про це неодноразово говорилося на самих різних рівнях. От така реакція. У мене кілька поправок до позиції президента. Президент не хотів би, щоб Крим повернувся. Це обов'язок президента, як гаранта територіальної цілісності, який на Конституції присягав на вірність народу України. Це його обов'язок відновити територіальну цілісність України, як головнокомандувача. Зрозуміло, що таких можливостей у нього дуже мало. Зрозуміло, що Україна втричі слабша за Росію. Тому нам і потрібний саме будапештський формат. Тепер він говорить, що хотів би залучити США. А чому лише США? США в двосторонньому порядку з Україною не підписували жодних домовленостей про гарантії нашої територіальної цілісності. Але в будапештському форматі, на багатосторонній основі, вони такий меморандум підписали. Так, меморандум, це важливо розуміти глядачам, меморандум – це не є зобов'язуючим документом. Меморандум – це радше документ, який морально спонукає до того, щоб не допускати тих чи інших протиправних дій щодо країн, які цей меморандум підписують. Але поза як, а, у нас іншого документу немає, б, все ж таки, от коли Російська Федерація знищує Потсдамсько-Ялтинську систему безпеки в Європі, яка говорить про непорушність кордонів, то у нас є і моральне, і юридичне право апелювати до міжнародної юстиції, до країн Будапештського меморандуму, до тих країн, які згодні приєднатися. Адже абсолютна більшість країн світу не визнала анексії. Абсолютна більшість країн світу підтримала санкції. Окремо діють кримські санкції, окремо діють донецькі санкції, окремо діють санкції, донбаські, лугандонські, окремо діють санкції, які стосуються малазійського Боїнга. От може вже час президенту України домовлятися про те, щоб інтегрувати ці санкції, об'єднати їх, тобто як це в криміналістиці, в єдине провадження, тому що злочинець, агресор один, той, хто несе відповідальність, один, називається він Російська Федерація, і цивілізований світ має виступати тут на боці України, яка постраждала справді за свої абсолютно мирні і наївні наміри дружити з усім світом, пам'ятаєте, віддавши третій в світі ядерний потенціал. Щодо цих форматів переговорів щодо Криму, на яких напрямках тут треба сконцентрувати найбільшу увагу, на вашу думку? Перше, це, безумовно, права людини. Тобто все те, що відбувається в Криму з кримськими татарами, з усіма тими, хто виступав проти анексії, окупації, кого переслідують, чиї права людини порушуються. Таких фактів у нас багато, зокрема, завдяки вашому каналу ми про них знаємо. Друге, це все, що стосується збитком інфраструктурі і природному середовищу. Російська Федерація, анексувавши Крим, вона ж анексувала і частину акваторії. Пам'ятаєте, на сумнозвісних вишках Бойка Російська Федерація досі на українському шельфі видобуває газ. Тобто все, що стосується збиткам природі, інфраструктурі, промисловості, сільському господарству, це другий напрямок. Ну і третій напрямок – це, безумовно, пам'ятки культури, історії, архітектури, тому що, не секрет, що українська влада запровадила певні санкції проти російських установ, які так чи інакше використовують музейний фонд України, що перебуває на тимчасово окупованій території в Криму, в своїх
музеях. Ну, наприклад, всім відома історія з галереєю Айвазовського, коли 38 полотен перемістили з галереї Айвазовського до Третьяковської галереї у Москві. Історія всім відома, а де провадження? Ні пан Луценко, колишній генеральний прокурор, ні нинішній генеральний прокурор пан Рябошапко, ні Державне бюро розслідувань, ні інші численні, занадто можливо численні правоохоронні установи України цим питанням не опікувалися. Те, що вони роблять, я вже говорив в вашому ефірі, бухта Капсель, мис Меганом, те, що робиться з Кримським заповідником, те, що робиться з Алуштинським і Лівадійським палацами. Тобто там порушується історичне середовище, природне середовище, там знищуються пам'ятки культури, і на це все мають реагувати, зокрема, і установи України. Дякую, Костянтину Матвієнку, гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» кримсько-татарською. Про найсвіжіші новини вам розповість Ельмас Асан. Я Катерина Вишневська. Повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыжы ұшықтыр. Бүгін де ұшық вет севгійлі толы қорантаны зиярет етмек үшін Бахчисарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз қорантазыларынан енді бізні беклей. Селам алейкум, Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю, тек ускутлюге evlenmek demek. Vaqtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf ettiği geleceği bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, jırcısı. Benim adım çüberek çınafer, kemiklerim şüremde sağlam. Beni çoktan bile buldun epepe, umuyorum sormadığımı yapan. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sizden bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. Yaşlı
Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился. Причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Assalamu alaikum, efirde zaman bugün dekabrдің 2-сі студияда sizler için men Elmas Hasan çalışam. Мабуслер денештірілігі Донбасста салевлар есетік Украина, Русия сыныры, Украин сыныржылары тарафından незаретке алынған сон кечіріле біле. Украина президенті Владимир Зеленский бұл суаллеріні Парижде декабрінің 9-ында кечірілджек норман форматындаки көрішівді көтережек. Бұны президент Алман нешіріне берген изатында айтты. Донбассның ишғал етілген қысымында салевлар тек Русь ордусы чықарылған сон Украина ханунлары эсасында кечіріле біле деді. Русия еле барышық ақында келешіп олмаса да, Зеленский Донбассқа жеңген кетме жегі ақында айтты. У будь-якому випадку я не почну війну в Донбасі. Однак я знаю, що є багато гарячих голів, особливо тих, хто в даний час гуляє вулицями, кажучи, давай ми відберемо Донбас. Але якою ціною? Я вважаю, що цими людьми керують попередні правителі і, чесно кажучи, мене це дивує. І не тільки мене. Запитайте політиків за кордоном, всі дивуються, що таких людей підтримують і підживлюють, кажучи, це наша країна. Меджлисте президент Зеленский нормат форматында көрішкені вақыт хырым азат етілігі суалыны көтермелі дейлер. Чүнки сонки вақытлары Владимир Зеленский ярымада ишғалден құртарылып, қайтарылу вақында айтмай қалды дей Меджлис рейсі Рифат Чубаров. Парижде декабрінің 9-ында президент Алем Ашкере дүнияға Қырымнен бағлы Украинаның позициясына сеслендірмесе Украина дағылмасына ел бережек. При принятии какого-то итогового документа по встрече, там обязательно необходимо употребить фразу, что решением проблемы взаимоотношений между Россией и Украиной должно быть полное восстановление территориальной целостности Украины в международно признанных ее границах. Но я бы думал очень нецелесообразным отдельную встречу тет-а-тет Путина и Зеленского. Потому что мы имеем дело с лжецом, с коварным врагом. Поэтому очень важно, чтобы здесь было присутствие западных стран тоже. Російська сторона буде інтерпретувати умовчення Криму чи промовчення про Крим як таке, що нібито Україна вже погоджується з втратою Криму. Не треба давати цим російським агресорам такого шансу. Тек арзу эте білесіңіз бөлеті парламентның спикері Дмитрий Разумков Русияле меслегдеші. Вячеслав Володинның давалы аризасына жевап берді. Ол кеченлері Украина эркянында Дабырхач вилайет чихар деп қорқызды. Санки Украинада миллетчилик тархала ве кичик миллетлерге басқа етілі. Разумковның сөзлеріне көре Украинада не бұйық, не кичик миллетлер бар. Тек Украин халқы бар деп қайт етті. Русия Украина топрақларына алмаға істесе умут етмесін деді. Хотів би зазначити, що в Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть
відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. І ми, як держава, ми як Верховна Рада будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб об'єднувати та консолідувати суспільство. Володин Бойле биянатны Украина эйетті хрымлы ишбірлікчі сөзде Русия Девлет Дума. Депутаты Руслан Бальбекке Женевада Бірлешкен милетлерінің форумында чықыш yapmaға кедер еткен сон yapты. Украинада есе тарихи адалет тіклемесі үшін бір хач Русия вилаятны Украина эркянына қошмаға теклиф еттілер. Володін погрожує виходом областей із складу України. Вимушений його засмутити. Ніхто нікуди не вийде. Натомість готові прийняти пару областей РФ для відновлення історичної справедливості, демократичного управління і запровадження європейських стандартів життя. Уйдырылған давалар бойынша яқаланған сияси мабуслерінің хоранталарына қол тұтмақ, мабуслеріні қорчаламақ үшін яны усулар уйдырмақ ве тақыплер ақында дүнияға білдірмек. Бұл мевзуларыны Қырым бірдімлігі әрекетінің азалары кезлевде кечірілген айлық топлашывда музакире етті. Анда мабуслерінің имайежелері ве яқынлары келіп, рупс апсханелерде тұтылған Қырым татарларының аллары ақында тариф етті. Mahkeme oturuşularının ölçengen vakit geçken ayda icracıların Kırım Tatarlarga nisbeten 40 mahkeme geçirdi. Yani yılga Kreml baskıcı maşinası dabın kaç hüküm çıkarmağa hazırlana. Onların ekseriyeti terörizmde kabatla ve uzun yıllarga hapishanege kapatuf. Kırım Birdemligi Nevbet'teki oturuşuğa toplandı. İnsanlar işgal etilgen Yarımadanın çeşit köşelerinden geldi. Onlar öz dertlerinin paylaşıp diğerlerine rahatsızlagan problemalarını dinlediler. Он там не мог ни сесть, стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер на 3 дня. Он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Niyar İbrahimovanın oğlu Timur'nu işgalciler 2017 senesi oktyabr ayında kanunsuz şekilde nezaret altına algan edi. Timur İbrahimov ikinci Bahçesaray grupası denilgen işinin figurantı ola ve Hizb-ut Tahrir teşkilatına alakası olganında kabatlana. O işgal etilgen Kırım'dan Rostov'a geçirgen vakit hapishane hadimleri ona daima baskı yaparlar. Ona kuflengen aş biri ve ruhi hastalığı olgan insanın beraber bir kameraga kapattılar. Onun bütün ilacıları elinden çekilip alındı. İşgalciler bunu daima surette yaparlar deyip kaydetti advokatlar. Hatta esli başlı insanlarına bile acımalar. Hususan kanusu tutulgan 5'i şu cümleden Şaban Umerov, Servet Gaziyev, Enver Umerov, Asan Yanikov ve Cemil Gafarov tibbi bölüke geçirgenini talep ettiler. Так уж случилось, что все мои подзащитные это люди, которые годятся мне в отцы. Ну, и Эдем Агасмаилов, и Олег Приходько, и Умеров Шапан-ага. И, к сожалению, такая категория людей, она больше всего подвержена риску получить проблемы со здоровьем. Advokatlar Kırım Tatarlarına ekimler baksın deyip tehlikesizlik memurlarına ariza yazdılar. Ama Rusiyanın baskı sisteması inanılmaz ve mıskılıcı bir sistemadır. Onlar başkalarına yazdırarak hesapta siyasi mabüsler öz adından yazdı diyerek tibbi teşhirivni red etti degen arizalarını advokatlarga ve so'larına yo'layken. Kırım Tatarlarına nisbeten işgalciler baskı yapsa bile, onlar birleşip, onlarının sesi ol teşebbüsünü amelge geçirdiler. Mabüslerinin so'lari ve dostları bütün dünyaga haqiqatni bildirdiler. Marafonga işgal etilgen Kırım'la beraber Ukraina'nın kıta kısmı da qo'shildi. Но когда крымские татары выходят в защиту крымских татар, это естественно. Это вполне абсолютно нормальные вещи, потому что это исходит из нашего менталитета и нашей культуры. Но когда в защиту крымских татар, мусульман, выходят представители другой национальности, представители другой конфессии, это всегда вызывает какое-то особое удивление. Teşkilat faoliyeti siyasi mabüsler ile qorantalarına tek birlik olup yardım etip bileceklerinden ve böylelikle işgalden geçirip Kırım'ı azat edeceklerinden eminler. Elnara Mehmetova, Nariman Aliyev, Zaman, ATR.
Сабы хрымлы саяси мабус Владимир Балух Киевде квартиранен темин етілді. Яны евіне кіргенінен балконда сары мавы байрақ асты. 3 ел евелсі охрымдаки ев дамында Украин девлет байрағына асхан үшін işgalciler tarafından тақып етілі башланды. Нетижеде тахминин 3 ел Русь апсханелерінде тұтылды. İşgal етілген Қырымда хурантасыны көчірмеге ве işgal етілген Қырымны зиярет етмеге арзу етемі, бұны мұхберлеріміз тариф етті. Торбалар вемавы сары байрақ іле сабық сәси мабюс Володимир Балух яны віне доғыр кеті. Ил кадымлар ве ось квартирасына крие, ве бірінчеті сұратларнен паляша. Картина мені залишилась. Біріншіден сабық сәси мабюс балконға ашықып доғыр кеті. Анда Україналы байрағына аса. Давай почнемо з цього балкону. Тахминин учтене велсі Русия тарафындан işgal етілген Қырымда Балух мили байрағына асқаны себебінден оның евінде тінтувлер башланды. Мавы сары байрағны Володимир Балух евнің дамына асты. Койге ФСБ келмеге башлады, сон оны аписханеге қапаттылар. Шымды ете байрағны көріп тесуратларыны ифаде етежек сөз тапамады. Без емоцій, насправді. Просто із чувством виповненого долга я тепер зараз залишу цю лоджію. Знаєте, якби в країні була інша ситуація, якби ми розуміли, що ми йдемо, крокуємо до перемоги, а не здаємо позиції, то емоції були б кращі, звичайно, більш піднесені. А зараз, нічого, бачите, прапори, зараз 2 нових прапори в Києві з'являться, українських, так що все буде нормально. Сабық сәти мабюс яны квартираға жамдан япылған сара мавы учлумезрақ ве амайларын кетіре. АТР телеканалының чекім тақымы ось идеясыны бағышлады. Все, тепер можна вселятись. Пане Володимире, і даруємо наш прапор, от кримсько-татарський, бачите, для того, щоб нагадував, що Крим – це Україна. Буйнен Бірабер Володимир Балуха милі юзбез бағышладылар. Вишиваний рушник, він це символ України. Саме перше, що було в хаті, це була ікона. Ікона в рушнику. Я бажаю тільки добра і щастя. Я знаю, якщо буде щасливий Володимир, який любить Україну, в Україні буде все гаразд. Бо поки не гаразд, він щасливим не буде. Қуанчтан сон en mühim meseleler hakkında söz etmeye başlayımız. Hususan Ukraynaға bağlılığı ve Volodymyr Baluch'ның қорантасы hakkında. Şimdi işgal etilgen Kırımda onun anası, oğlu ve torunu kaldı. Birinciden olarını Kiyev'ge getirmek istey. Ama sabır sesi mabuz ozu da mutlaka Kırım'a kaytıp, ana babalarının evini ve babasının mezarlığını ziyaret edeceğini işanam. Сказати, що мені не важко, теж не можна цього. Бо, зрештою, там моє життя до війни, життя до цих всіх подій, і взагалі там дитинство, там могила батька. У мене немає відчуття, що я більше ніколи не побачу там своєї землі, що я ніколи більше з кримськими степами не походжу. Коли ти все життя прожив і для тебе стала така річ, що 300 днів на рік сонячні. Ну, от цього не вистачає насправді. Кримського тепла, кримського сонця не вистачає. Володимир Балух'ны Украина bu sene sentyabrның 7-сінде қайтарып oldu. 2017 senesinden beri o kanunsuz rete hapishanede tutuldu. Ona nisbeti jinayi ish uydurulgan edi. Sabır siyasi mabus endi serbestlikning qadrini yetdi. Давайте я відверто скажу. Найбільше ти цінуєш, коли ти взагалі занурений сам в тій ситуації. Там найбільше цінуєш. Тут просто не вистачає часу на те, щоб зупинитись. Це щастя насправді. Жити в країні таких людей. Різні за віросповіданням, навіть за національними ознаками, різні люди. Але настільки українські, як я це розумію, всередині і назовні. Інколи просто в спілкуванні купол так тебе накриває, оцього якоїсь благості навіть космічної.
Rusya pitsxanelerinde sabır sesi maybus bir sıra kıynaklardan geçti. Hususan birçok azap çıktı. Ukrayna'da böyle şeyler olmasın deyip Volodymyr Balykh Mykola Karpyuk'nen beraber mahsus teşkilat meydanğa getirdiler. Onlar Ukrayna pitsxanelerinde tutulganlarının azaplanığı hakkında malumat toplayacaklar. Sabır sesi maybuslar apitsxanede bulunganlarının zenatı boyunca çalışmasının beraber apitsxanede okumağa imkan olsun deyip mahsus kanun lehasını işlep çıkarmağa istiyorlar. Ve elbette her hafta Solyar'ın görüşmege imkan yaratmak niyetindeler. Viktor Kozub, Ali Kerimov, Zaman, ATR. Bu saat hazır olğan sonki haberimizde efirimizni bugün yayını devam etti. Men sizlerden gelecek yayınlarga kadar sağlıklaşam. Görüşkence. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Her bir insanın hayatında aile ayrı bir kızdırıcı ışıktır. Bugün de ışık ve sevgiyle tolu Korantanı ziyaret etmek için Bahçesaray şehrine yol aldık. Edem Ağa Dudakov öz Korantazılarının endi bizni bekley. Selamun aleyküm Edem Ağa. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Uskutlu, tek Uskutlu'ya evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalıyı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf ettiği geleceği bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskut'e Musalla'da evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge daha çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, yırcısı. Benim adım çüberek çınafer, kemiklerim şiremde sağlam. Beni çoktan bile buldun pepe, umuyorum sormadığımı yapan. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sizden bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда.
Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря, в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. Найближчу годину будемо говорити наживо про найгарячіші події, розбирати їх разом із найкращими експертами, слідкуватимемо за усім, що відбувається в нашій країні. Тож робіть АТР гучніше, ми починаємо. Рада стає до роботи. Нардепи обіцяють бурхливий парламентський тиждень. Волонтерку Звіробій покликали на допит до ДБР. Вона прийшла, втім, на допит не пішла. За тиждень нормандська зустріч. Зеленський розповів, що буде, якщо перемовини зірвуться. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю в нашій студії Юрія Смірнова, журналіста видання Liga.net. Добрий день. Добрий день. Розпочнемо з того, що Верховна Рада виходить на роботу у пленарному режимі після двотижневої перерви. І завтра парламент розгляне правки до законопроекту про ДБР. Про це на Погоджувальній раді розповів голова парламенту Дмитро Разумков. Давайте слухати спікера Верховної Ради. На жаль, ми не встигли розглянути законопроект про ДБР в п'ятницю, позаминулу п'ятницю. Я розумію, що політичні позиції, вони важливі, однак мені хотілося б все ж таки звернутися до всіх політичних партій та груп, представлених сьогодні в стінах парламенту, щоб не зловживати такими практиками, як перерви, як все ж таки різне. Я знаю, що буде лунати багато критики. Що тут головне? Тут немає навіть якоїсь дискусії. Ми дорозглянемо цей законопроект першим завтра у вівторок. Ось що розповів Дмитро Разумков. Докладніше про плани роботи на наступний пленарний тиждень нам розповість Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Олексію, вітаю. Вітаю вас. А що думаєте про порядок денний? З чим згодні, з чим не згодні? Що б туди додали, можливо? Насправді порядок денний зрозуміло, що формує влада, і більшість, як на мене, вже 2 місяці вони не можуть розглянути, наприклад, мою постанову, якою я зупинив підписання закону про так звані там тютюнові правки, які перерозподіл корупційний на користь депутатів від фракції «Слуги народу», і що призвело до зупинення виробництва в Україні, мільярдних втрат бюджету. І 2 місяці вони не можуть ніяко винести цю постанову і розглянути, до прикладу. І питань є дуже багато, а в той же час вони знаходять час, ось це посилання, яке я чув, що начебто якісь перерви їм завадили. Причому тут перерви, якщо просто парламент розглядає якісь там лобійські речі, замість того, щоб розглядати закон про ДБР, замість того, щоб розглядати дійсно якісь принципові і важливі питання. А от, до речі, минулого пленарного тижня не встиг ваш колега Володимир В'ятрович скласти присягу народного депутата. Що думаєте про це і чи можна чекати, що завтра він вже вийде до трибуни і долучиться до вас у сесійній залі?
Ну, я думаю, що чим швидше в парламенті з'явиться депутат, тим краще, бо сьогодні просто фактично це місце є порожнім, і чим швидше він зайде і почне працювати, тим краще. Тому очікуємо його найближчим часом, як він приєднається до нашої фракції. Дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був із нами наживо, розповідав про плани роботи Верховної Ради на найближчий тиждень. Юрію, що думаєте про роботу Верховної Ради? Ну, я вважаю, що якщо використовувати термінологію «Слуги народу», то вже турборежиму на цьому тижні не буде. Бо по-перше, і сама партія «Слуга народу», вона вже визнавала те, що цей турборежим, він іноді дає збій. Є там вже помилки, які треба потім виправляти. І по-друге, є дуже багато законопроєктів, до яких подано дуже багато поправок до другого читання. Зокрема, на четвер стоїть законопроєкт про славнозвісні майданчики Антона Яценко, про оцінку нерухомості, там дуже ця корупційна схема. І там, так, нагадаю глядачам, що на поліграфі проходили деякі «Слуги народу» через це випробовування. Так. І там подано, якщо не помиляюсь, більше 1500 поправок, і ми розуміємо, що це, як мінімум, займе десь півдня. А це четвер, коли якраз день, коли зазвичай Верховна Рада приймає основні рішення. Плюс є на четвер стоїть Виборчий кодекс, який був заветований Володимиром Зеленським. Там також дуже багато контроверсійних поправок. Там, зокрема, щодо того, що СБУ може без рішення суду звичайним листом звертатися до ЦВК і на підставі листа СБУ ЦВК приймає рішення про зняття того чи іншого кандидата з виборів. Така дискусійна норма, тому дуже є таких багато речей, які будуть обговорюватися на цьому пленарному тижні. До нас, до речі, долучався Ярослав Юрчишин, народний депутат від фракції «Голос». Він, принаймні, таку пропозицію висловив, що треба народним депутатам напередодні нормандської зустрічі якусь так декларацію про червоні лінії чи щось парламент має сказати, скажімо так, своє слово. Що про це думаєте? В принципі, ідея непогана. Я так розумію, її зараз будуть розкручувати Європейській солідарності про те, що там Ірина Геращенко на Погоджувальній раді казала про те, що президент має зустрітися з лідерами фракцій перед зустрічю в Парижі, щоб якось узгодити ці червоні лінії, про які казав пан Юрчишин. Я, чесно кажучи, не думаю, що ця якась буде заява, бо ми розуміємо, що більшість і в комітеті, і в Верховній Раді, вона за партію «Слуга народу». І з одного боку це міг бути такий красивий жест, що ось Верховна Рада, там якісь окреслила червоні лінії, але це може в якійсь мірі сковувати Володимира Зеленського в переговорах з Володимиром Путіним. Тим не менш, так у нас парламентсько-президентська республіка, і Верховна Рада, я думаю, не зайвим було б слово, якщо б сказала. Щодо, скажімо так, кадрових питань. Наприкінці минулого пленарного тижня про вихід з фракції «Слуга народу» Анни Скороход та Антона Полякова не було нічого сказано спікером Разумковим. Отже, вони де-юре і ще є членами фракції. Що думаєте про цю ситуацію? Чи буде зроблено таку заяву? Я думаю, тут немає сенсу зараз фракції «Слуга народу» йти там назад і якось їх там намагатися зам'яти це питання. Я думаю, що це буде оголошено Дмитром Разумковим на цьому пленарному тижні. Зокрема, ще є також питання дострокового припинення повноважень харківського губернатора Олексія Кучера та новопризначеного керівника Укравтодору. І мені дуже цікаво, до речі, це ж має бути проголосовано завтра, і якраз після того, як Кучер складе повноваження, там мають бути оголошені дострокові проміжкові вибори в цьому окрузі Харківській області. І це буде дуже цікавий такий примір, які зараз насправді електоральні симпатії до партії влади. Так, дійсно, ще дуже мало часу минуло від парламентських цих наших виборів. А от я, до речі, також питала Олексія Гончаренка, так, щодо ситуації з Володимиром В'ятровичем. Теж він не склав присягу і фактично, нема народного депутата, одного у Європейській солідарності бракує. От що думаєте взагалі про це затягування, чи що? Що ці 2 тижні дали В'ятровичу, Скороход, Полякову, Слузі народу, Європейській солідарності? Навіщо це було робити? Я так розумію, що формальна причина, через яку Дмитро Разумков не давав можливість В'ятровичу, який приходив навіть у п'ятницю в Верховну Раду, і скласти йому
присягу депутата, це те, що начебто якийсь там громадянин подав позов до суду про те, що він просить суд там зобов'язати ЦВК скасувати реєстрацію В'ятровича. Але ми розуміємо, що це не згідно з чинного законодавства, це не причина для того, щоб там разумково блокувати цей процес. Тому це звичайно виключена політика. В чому сенс цього тягти з цим? Я, чесно кажучи, не розумію. Є звичайно, що це просто мінус один голос у Європейської солідарності, але з іншого боку, це дає привід для партії Петра Порошенка, фракції Петра Порошенка, зайвий раз для піару. Так, у нього, дозволю собі так думку, не лише є це приводом для піару. От волонтерка Маруся Звіробій, яку сьогодні викликали до ДБР, на допит не пішла. От давайте послухаємо її аргументацію. Одразу хочу заявити, що мене розкручує товариш Зеленський за свої гроші, щоб ви розуміли. Ні на який допит я не піду, тому що мені не зазначили у виклику, що в мене має бути якийсь допит. Нехай вони мені напишуть, що ви підозрювана, викликаєтесь на допит, або ви свідок, ви викликаєтесь на вручення підозри. Тоді я, як громадянка, яка все одно буде не поважати ДБР, може навіть прийду. Я не розумію, по якій причині не займаються людьми, в яких доставізок, квартир і Мазератті, у яких проститутки по 100 баксів, які, сиділи за ізнасилування, педофіли, і от этими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Але спочатку змініть свого довбанутого начальника, тому що він не в курсі, чим має займатися його структура. У Державному бюро розслідувань пояснили, який статус у провадженні має Маруся Звіробій. І далі пряма мова речниці ДБР Анжеліки Іванової. Станом на зараз вона перебуває у процесуальному статусу свідка. Однак ми знаємо, ми вже про це повідомляли, що минулого тижня слідчі Державного бюро розслідувань скерували до Генеральної прокуратури України проект повідомлення про підозру даній громадянці. Однак до моменту підписання і погодження цього документу з процесуальними керівниками її процесуальний статус залишається свідком. І долучаємо до нашої розмови Андрія Писаренка, адвоката-волонтерки Звіробій. Пане Андрію, вітаю, як мене чути? Вітаю, дуже чудово прослухав Анжеліку Іванову, вона знову сказала правду. Пане Андрію, цікаво дізнатися від вас, які кроки надалі ви плануєте і що буде далі з цією справою, як будуватимете захист, будь ласка. Очевидно, щойно я знову почув неправду від Анжеліки Іванової чергову. Вона спочатку сказала, що у нас були негласні слідчі дії. Ми сьогодні запитали офіційно, які саме негласні слідчі дії були. Бо обшук – це гласна дія згідно КПК. А сьогодні вона сказала, що моя клієнтка перебуває в статусі свідка. То я звернуся відповідно знову з запитом іншим і запитаю, коли саме їй оголошували про права і обов'язки свідка, коли саме вона давала показання в якості свідка, коли саме їй давали повістку про виклик, де було зазначено її процесуальний статус як свідка. Тобто, зі своєї сторони, я не бачу, що особа набула статусу свідка, натомість Анжеліка Іванова вважає, що так. Хотів би дізнатися, яким чином заочно, про що невідомо адвокатам. А що це, власне, змінюється, зміна статусу, і які це може правові наслідки мати? Ситуація в наступному, що, в принципі, набридло коментувати слова, якими описують здійснені процесуальні дії, які не відповідають КПК. Вибачте, ми говоримо зараз про центральний апарат Державного бюро розслідувань, де працюють повинні принаймні працювати професіонали. І закон, він один для всіх учасників кримінального процесу. По-перше, він для самих слідчів, включаючи речника Анжеліку Іванову. Вони не можуть не знати про фундаментальні базові речі. У нас жодна з осіб не повинна бути піддана необґрунтованому процесуальному примусу. Ми бачили, що 28 листопада, якраз під час обшуку, гласного обшуку, а не негласного, як каже Анжеліка Іванова, був цей необґрунтований, понаднормований процесуальний примус. Були співробітники спецслужби Альфа, СБУ, були поняті привезені з Києва,
всіх розбудило о 6:30, погрожуючи виламати двері, розбудивши малу дитину. Було вилучення дитячих пістолетів, не очікували адвокатів, не забезпечили право на правову допомогу. І правова процедура, яка згідно ж знову ж таки завдань кримінального процесу, повинна бути належною до кожного учасника. Так от, Маруся Звіробій наразі взагалі не є учасником даного кримінального провадження. Чому? Тому що вона не є ані підозрюваною, ані обвинуваченою, ані цивільним відповідачем, ані представником якогось потерпілого, ані свідком навіть. Питання в чому? Що центральний апарат Державне бюро розслідувань бажає отримати від громадянки України, яка взагалі за предметною підслідністю не є суб'єктом тих злочинів, які мають право розслідуватися ДБРом, що вони від неї вимагають, що вони від неї хочуть. Ми отримали на сьогоднішнє число аркуш паперу, на якому був напис «Повістка про виклик». Натомість ця повістка про виклик не відповідає формальним вимогам, імперативним вимогам, яким мала б відповідати, щоб ця повістка мала статус повістки і мала силу зобов'язального характеру. Зрозуміло. Дякую. Дякую Андрію Писаренку, адвокату волонтерки Марусі Звіробій, був з нами на прямому зв'язку. Юрію, ви слідкуєте взагалі за цією ситуацією? Ну, чесно кажучи, не дуже, але стрічка новин, вона заповнена цими новинами, тому приходиться. А що думаєте взагалі? От чому вона не пішла до слідчого? Вона пішла до ДБР, але не пішла до слідчого. І тут в мене один висновок – це піар-акція, це політичні дії. На користь? Тут дуже важко, бо я, наприклад, особисто не знаю Марусю Звіробій. Я тільки можу казати про те, що відбувається. Відбувається чиста політика, бо, наприклад, зі свого боку Володимир Зеленський, в адресу якого були ці погрози, начебто, він міг би просто сказати, що давайте ми завершити цю справу, бо це просто піар на піарі. Але він цього не робить, і ДБР це продовжує розкручувати. Маруся Звіробій залюбки приходить до ДБР, але не приходить до свідка, піариться на цьому, і це все трошки вже якась незрозуміла для мене ситуація. Якщо взагалі говорити так про цю справу, вона починає трошки затягуватися. Чи нема у вас такого враження? Так, вона затягується, тому що з ДБР, те, що я кажу, що вона ДБР її продовжує розкручувати, а Маруся Звіробій залюбки на цьому продовжує піаритися. І мені здається, що це як вигідно, так як і ДБР, так і Марусі Звіробій. До речі, так, щодо ДБР, що про цю установу можна сказати у контексті, зокрема, цієї справи? В контексті цієї справи ми можемо згадати, як народжувався ДБР, цей орган. Це який називають дитина компромісу, бо ми пам'ятаємо, що там були розподілені квоти між фракціями Блок Петра Порошенка, Народний фронт. Потім цей Труба, який в останній момент з'явився, і я не буду там казати, хто його контролює, в чиєму телеграмі з'являються новини від Труби. Але, звичайно, це в цій ситуації, яка зараз з Марусею Звіробій, з Софією Фединою, є якась провина і попередньої влади. Бо вони зробили цей орган таким, який він зараз є. І тому вони зараз, можна сказати, пожинають плоди. А от чи доведе ДБР до кінця цю справу? Вони теоретично можуть якось довести це до суду, але мені здається, що в суді така справа навряд чи піде до якогось обвинувального вироку, бо, знову ж таки, якщо повертатися до вибірковості правосуддя, якщо, наприклад, Маруся Звіробій погрожує, і її хочуть повідомити по підозру, то чому не повідомляють по підозру тому ж Портнову, який постійно в своєму телеграм-каналі погрожує, каже, я тебе посажу, ти там такий, нецензурна лайка. І, тобто, чому тоді не Портнова, чому не тоді ні інших політиків, які також погрожують своїм політичним опонентам? Так, вже неодноразово ці студії, так, ми казали про те, що так складається враження, що закон у нас не зовсім один для всіх. Я повністю згоден, і тому зараз ми бачимо, є спроба
вівторок буде проголосований закон про ДБР. Окрім поправки, яку всі проговорюють, там також є і норма про призначення нового керівництва, перезапуск керівництва ДБР. І там є дуже багато дискусій стосовно того, що там є збільшується право президента, збільшується його вплив на цей А чи орган. врятує зміна голови ДБР цю установу? Принаймні зараз дуже багато негативу на неї. Якщо новий голова ДБР буде призначений в той самий спосіб, який призначений Роман Труба, ні. Цьому органу точно нічого не світить хорошого. А якщо це буде дійсно незалежний конкурс, і президентом йому конкурсна комісія подасть якогось дійсно незалежну людину, він просто підпише указ без будь-яких запитань, і ця незалежна людина буде до всіх однаково ставитися, як до Марусі Зорбі, так і до Портнова, тоді у цього органу є якийсь шанс на існування. Так, і йдемо далі. І спікер Державної думи Росії В'ячеслав Володін заявив, що зі складу України можуть вийти декілька областей. Давайте послухаємо цитату. Націоналізм, утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни. Відреагував голова Верховної Ради, і зараз почуємо Дмитра Разумкова. В Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. Отже, навіть не хочу це називати заявою, називаємо це висловлюванням. Так? А Володіна це можна розцінювати як погрози? Ми розуміємо, що ці погрози, вони вже не перший рік з боку Росії. І з уст Володіна теж. Так, діюча влада в Росії, вона постійно спекулює на цій темі, вона її розкручує, що тут утиск, і на цій основі вони говорили про те, що от ми Крим повернувся, тому що там був утиск російськомовних людей. Але зараз ця заява, мені здається, якраз напередодні нормандського формату, можемо її розцінювати як таке намагання погіршити ставлення до України світових лідерів. Мовляв, бачите, вони утискають, як він каже, малі народи. А хіба світ не бачить, яка тут дійсна ситуація у нас? На кого це може бути розраховано? Росії іноді здається, що якщо вони скажуть, то там, наприклад, Макрон чи Меркель, вони повірять, напевно, справді так там і є. Тому я, чесно кажучи, я думаю, що ця риторика буде продовжуватися, ми це розуміємо, бо навіть якщо зараз згадаємо свіжу заяву з угорських можновладців щодо того, що угорській діаспорі важко вивчати українську мову, це також в цей колодязь можна занести. Так. Згадали нормандську зустріч. Президент Зеленський про неї теж багато дав коментарів, зокрема виданню Der Spiegel, розповів, чого очікує від нормандської зустрічі і що робитиме у випадку провалу. Мінська угода передбачає місцеві вибори на спірних територіях. Ви кажете, Україна не буде брати участь у виборах без попереднього відведення? Ніколи. Вибори проходять за українським законодавством. І український закон виключає присутність бойовиків. Усі українські партії повинні мати доступ. Спостерігачі, журналісти, ОБСЄ, Центральна виборча комісія. Якщо є збройні угрупування, жодна партія не піде туди. Чи зможете ви контролювати кордон з Росією? Це буде найскладніше питання з усіх, якщо ми коли-небудь дійдемо до його обговорення. Я кажу їм чесно, я не згоден із тим, як це питання було вирішене в Мінську. Згідно з Мінськими угодами, спочатку пройдуть вибори, потім контроль над кордоном. Що ви зробите, якщо з переговорів нічого не вийде? У будь-якому випадку я не почну війну на Донбасі, однак я знаю, що є багато гарячих голів, особливо тих, хто зараз гуляє вулицями, що кажуть «давай, ми забираємо Донбас». Але якою ціною? Я вважаю, що цими людьми керують попередні правителі.
Ось така цитата з інтерв'ю. І що тут можна сказати, виходячи з заяв Зеленського, і взагалі, от, ну, дійсно, чи коректно голові держави зараз говорити про те, що щось може не вдасться? Ну, з переговорної точки зору, це, звичайно, ну, знову ж таки, дуже дискусійна тема стосовно, чи можна так от казати, що я сумніваюся в тому, що щось буде говоритися, і в тому, що щось може вийти. Зокрема, я хотів би зупинитися на от його цитаті про те, що я не почну війну на Донбасі, але тоді, що зараз на Донбасі відбувається, як не війна, але це окреме питання. Знову дискусійне. Да. Ну, бачите, дуже багато дискусій. Щодо, якщо оцінювати силу переговорної позиції України та Зеленського перед нормандським форматом, то в мене дуже багато сумнівів з цього приводу, бо ми розуміємо, що буде ставитися питання там особливого статусу Донбасу, виборів місцевих на Донбасі, і Зеленський каже, що я на жодні компроміси не піду. Тобто будуть вибори тільки за чинним українським законодавством після того, як будуть виведені війська. Наприклад, Путін на Нормандії каже, що ні. І що тоді? Тобто, я так розумію, і у Зеленського Пристайко неодноразово казав, що ми не очікуємо чогось такого, можливо, проривного від цього нормандського формату. Бо в них дуже стримані очікування, і вже ми розуміємо, що є оці ком'юніки, які напрацьовані, там дуже загальні фрази. І тому головна мета, звичайно, Зеленського – це перегляд Мінську в тому плані, щоб прописати план імплементації. Тобто, як ми будемо його виконувати. Але Росія каже, що ми бачимо цей план ось так. Україна каже, ні, ми не будемо здавати наших інтересів. І тут трошки патова ситуація, мені здається, для Зеленського. А на яких позиціях будуть тоді Франція і Німеччина, якщо таке відбудеться? Франція, Німеччина, розуміємо, що Макрон зараз буде намагатися грати такого миротворця, що от я привіз лідерів. Як Лукашенко свого часу. Ну так, напевно, перше порівняння Макрона з Лукашенко, йому навряд чи це сподобається, але... Тим не менш. Факт є факт. Йому це важливо для його особистого електорального рейтингу, що от я, так би мовити, займаюся примиренням в Європі. Меркель, я думаю, вона буде на цій зустрічі, не буде вони, тобто з Макроном вони не будуть диктувати якісь умов, вони будуть з боку оцінювати, дивитися, і можливо там, коли до чогось будуть, прийдуть Путін з Зеленським, вони можуть сказати, що ми можемо бути гарантами оцих, щоб ці зобов'язання вони виконувалися. Щодо взагалі нових форматів переговорів говорив і Зеленський, але він це сказав щодо Криму. У випадку, якщо у нормандському форматі питання півострову обговорювати не вдасться. І далі інтерв'ю виданню «Газета Виборча». Я запитаю на саміті, чи можемо ми говорити про Крим в цьому колі. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Це наша територія, і я б хотів, щоб вона до нас повернулась. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів – Україна, Росія, США. Про можливість створення альтернативних переговорних майданчиків щодо Криму відреагували у Кремлі. Далі пряма мова речника президента Російської Федерації Дмитрія Пєскова. Тут ніякої реакції Кремля бути не може. Будь-яке обговорення теми Криму неможливо. Про це неодноразово говорилося на самих різних рівнях. От така реакція, от така заява. Тут дійсно як вмонтувати питання Криму, ці всі міжнародні переговори, і як воно там має лунати, в якому форматі? Чесно кажучи, звичайно, з одного боку ми бачимо заяви Володіна, і було б дуже закономірно, якщо б президент України на зустрічі нормандського формату підняв цю тему, сказав, що от ви тут кажете про вихід областей, а ви спочатку нам поверніть Крим, і тоді будемо там про щось говорити. Але ми бачимо, що влада Росії, вона чітко артикулює, що питання Криму навіть не піднімайте, і вона може просто це використовувати, що якщо ви підняли, то тоді про Донбас також можете забути. А з іншого боку, чому ми маємо слухати у цьому випадку речника президента Росії? Ні, ми можемо не слухати, ми можемо піднімати, але мені просто здається, що саме в 9 грудня підняття теми, так, звичайно, Макрон і Меркель, вони можуть нас підтримати, але я не бачу зараз якихось привидів для Путіна якось змінювати свою позицію щодо цього питання. Він просто прямо, я думаю, на зустрічі скаже, що хлопці і дівчата, питання Криму не піднімайте. Якщо ви хочете, вирішити питання Криму. Тобто тут
тут буде вже питання Криму як такий інструмент маніпуляції з боку Російської Федерації на цьому нормандському форматі використати? Можливо, але мені здається, що просто от Росії їй буде дуже важливо показати, щоб питання Криму навіть, тобто теоретично може не тільки на нормандському саміті підніматися, а взагалі про нього треба забути, бо все Крим це умовно, як вони кажуть, це начебто територія Російської Федерації. А як поводити себе президенту України в такій ситуації? На чому йому варто тут сконцентрувати увагу свою? Питання Криму саме. Звичайно, мені як громадянину, який також вважає, що Крим – це територія України, мені хочеться, щоб президент на кожній зустрічі з Путіним казав про Крим, але з іншого боку, я розумію, що, це моя особиста думка, що перспектив обговорення теми Криму на зустрічі на нормандському форматі немає. Тобто про нього треба згадати, але просто якщо ми почнемо на ньому артикулювати і казати, що ні, давайте от Крим вирішувати, то просто питання Донбасу може трошки піти на задній план. Тут же, бачите, він каже, що новий формат переговорів щодо Криму пропонує. От дійсно, які перспективи можуть бути у якогось нового формату, яким він може бути? Кого, можливо, із закордонних партнерів можна до нього долучити? Ми, звичайно, розуміємо, що тут йде мова про Сполучені Штати Америки. Про це каже і президент Зеленський. Так. Але інше питання, чи є бажання у Дональда Трампа та у адміністрації Білого дому в це в'язуватися. Тобто, звичайно, є підтримка, є санкції, є там підтримка якоюсь зброєю, але от щоб в'язуватися в цей, так мовити, будапештський формат, я вважаю, що якщо б у Трампа чи у адміністрації Білого дому було бажання раніше це зробити, вони якось, можливо, б це ініціювали питання розширення цього переговорного формату і включення теми Криму до нього. А от на яких напрямках все-таки у питаннях Криму варто нам концентруватися, які треба проговорювати, на вашу думку, які треба розвивати у цих переговорах в будь-якому форматі? Ми пам'ятаємо, що була при минулій владі Конституційна комісія, яка дуже довго намагалася розробляти законопроект про статус Криму, але ми бачимо, що ця тема заглохла. На ній постійно наголошував на ній Рефат Чубаров, але так діло до якогось навіть там законопроекту, я так розумію, не дійшло. Тому зараз дуже я так розумію, якогось плану щодо Криму, мені здається, у Зеленського наразі немає. Бо ми бачимо, що всі його зусилля, всі його намагання, вони націлені тільки зараз на Донбас. Але, звичайно, він говорить про те, що Крим – це Україна, і ми маємо повернути його до складу України. Так, і ще одна дотична є тема теж і до нормандського формату теж. Міністр енергетики Олексій Оджель розповів, коли відбудуться перемовини щодо газу у форматі Україна, Росія, ЄС. Далі слухаємо очільника Міністерства енергетики. Ми готові до перемовин кожен день. Тобто українська сторона, європейська сторона готові до перемовин кожен день. Які найближчі дати, виходячи з того, я маю надію, що це може бути 5 грудня попередньо. Але, таки, дві сторони готові у будь-який момент. От така заява, і дійсно, газ – це теж така топ-тема, і говорять про неї теж як про певний такий інструмент впливу на нормандському форматі. От дійсно, чи вплине ця зустріч на подальші наші якісь переговори у цьому напрямку і, можливо, якісь домовленості? Так, ми бачимо намагання Російської Федерації втягнути питання газу в нормандський формат. Але мені здається, що тут все-таки українській стороні не треба на це йти, бо це треба відмежовувати ці питання. Є питання Донбасу, Криму, є питання газу. Бо якщо ця карта буде на полі нормандського формату, то це, мені здається, не піде на користь Україні. А в якому вигляді її може витягнути і в який момент Російська Федерація? Бо, наскільки я знаю, поки що порядку денного нормандської зустрічі немає. І що там, і як, в якому це буде відбуватися форматі, теж поки що не дуже зрозуміло. Наприклад, чи буде там тет-а-тет зустріч? Так, звичайно, ми не розуміємо, чи буде тет-а-тет, але мені ще здається, що якась неформальна зустріч Путіна і Зеленського саме тет-а-тет, вона буде. Можливо, про неї не будуть афішувати. І там, я думаю, питання газу буде підніматися точно. Я думаю, що питання газу буде підніматися між Путіним, Макроном і Меркель.
тобто без Зеленського. Бо мені здається, як кажуть деякі експерти, що питання Донбасу буде обговорюватися з Україною, а всі інші питання можуть обговорюватися без України. І це насправді дуже лякає. І тут українській стороні треба бути дуже уважними, щоб якісь питання, зокрема газу, Північного потоку-2, не обговорювалися без України. А взагалі, як тут вже має себе теж поводити президент наш, які аргументи він має використовувати, щоб оце питання не нашкодило Україні? Ну, з одного боку, звичайно, Україна зацікавлена в продовженні транзиту, але тут також треба дуже чітко вимальовувати червоні лінії, щоб там цим питанням потім, тим, що ми зараз не підписуємо і ви там залишаєтеся без газу, як було це там в 2009 році, щоб ми потім не були вимушені йти на якісь поступки саме в газовому питанні. Хоча з іншого боку, міністр енергетики Оржель каже про те, що цю зиму ми можемо протриматися без російського газу, але питання, що буде далі. І, звичайно, і Україна економічно, вона зацікавлена в тому, щоб цей контракт він був підписаний та пролонгований. Ну, теж, якщо правильно розумію, то Росія націлена дуже серйозно, щоб це питання проговорювати і добиватися якоїсь відповіді. Так, тобто питання це обговорювати треба, звичайно, але мені здається, його не треба обговорювати саме в нормандському форматі. Тобто в нормандському форматі ми обговорюємо Донбас, а все інше ми обговорюємо за участю Єврокомісії, не тільки в двосторонньому порядку, як нещодавно було. Тобто газ окремо, Донбас окремо. І тоді, я думаю, будуть якісь у нас буде просто більше шансів, щоб домогтися якогось необхідного для нас результату. Так, дякую. Юрій Смірнов був гостем нашої студії. А далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» українською. Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру можете переглядати на нашому ютуб-каналі АТР. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыжы ұшықтыр. Бүгін де ұшық вет севгійлі толы қорантаны зиярет етмек үшін Бахчисарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз қорантазыларынан енді бізні беклей. Селам алейкум, Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю, тек ускутлюге evlenmek demek. Вақтар nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuhaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf gelecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı,
Yırcısı Benim adım çüberek çınafer, kemiklerim şiremde sağlam. Beni çoktan bile buldun epepe, umuyorum sormadığımı yalan. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sizden bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился. Причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Понеділок, 2 грудня, 2111-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Оксана Дворецька. Вітаю вас. 2 загиблих військових. Такі втрати на Донбасі за минулу добу. Спецпризначенці Денис Волочаєв та Дмитро Каплунцов підірвалися на міні, яку залишили російські диверсанти під час виконання бойового завдання у так званій сірій зоні. За даними прес-служби ООС, минулої доби ворог 7 разів відкривав вогонь по наших позиціях із заборонених Мінськом мінометів 82-го калібру, гранатометів та кулеметів. Від початку цієї доби на Донбасі поки що панує тиша. Під час виконання бойового завдання на невідомих вибухових пристроях підірвалися 2 українських військовослужбовців. На превеликий жаль, внаслідок вибухів наші воїни отримали несумісні з життям поранення і померли на місці підриву. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким і бойовим побратимам загиблих героїв. Обмін полоненими, перемир'я і вибори на Донбасі після повного відновлення контролю над російсько-українським кордоном. Ці питання, за словами президента Володимира Зеленського, будуть пріоритетними під час зустрічі Нормандської четвірки у Парижі 9 грудня. Про це глава держави розповів в інтерв'ю німецькому журналу «Шпігель». Щодо місцевих виборів в ОРДЛО, то тут позиція України залишається незмінною. Їх проведуть за українським законодавством і лише після того, як звідти вийдуть російські війська. І навіть якщо домовитися про мир з Росією не вдасться, Володимир Зеленський обіцяє не йти війною на Донбас. У будь-якому випадку я не почну війну в Донбасі. Однак я знаю, що є багато гарячих голів, особливо тих, хто в даний час гуляє вулицями, кажучи, давай ми відберемо Донбас. Але якою ціною? Я вважаю, що цими людьми керують попередні правителі. І, чесно кажучи, мене це дивує. І не тільки мене. Запитайте політиків за кордоном, всі дивуються, що таких людей підтримують і підживлюють. Кажучи, це наша країна.
Меджліс вимагає від президента Володимира Зеленського під час зустрічі у нормандському форматі порушити питання повернення окупованого Криму. Адже, за словами глави Меджлісу Рефата Чубарова, останнім часом глава держави про деокупацію півострова взагалі не говорить. Тож, якщо 9 грудня у Парижі президент публічно і на весь світ не оголосить позицію України щодо тимчасово окупованого Криму, це може стати початком територіального розколу України. При принятии какого-то итогового документа по встрече, там обязательно необходимо употребить фразу, что решением проблемы взаимоотношений между Россией и Украиной должно быть полное восстановление территориальной целостности Украины в международно признанных ее границах. Но я бы думал очень нецелесообразным отдельную встречу тет-а-тет Путина и Зеленского. Потому что мы имеем дело с лжецом, с коварным врагом. Поэтому очень важно, чтобы здесь было присутствие западных стран тоже. Російська сторона буде інтерпретувати умовчання Криму чи промовчання про Крим як таке, що нібито Україна вже погоджується з втратою Криму. Не треба давати цим російським агресорам такого шансу. Можете лише мріяти. Так, спікер парламенту Дмитро Разумков відповів на скандальну заяву свого російського колеги В'ячеслава Володіна про можливий вихід зі складу України кількох областей, нібито через націоналізм та утиски малих народів. Цих малих народів, так само як і великих чи середніх, в Україні не існує, зазначив Дмитро Разумков. Є лише єдиний український народ. І Росії не варто сподіватися, що Україна поступиться своїми територіями. Хотів би зазначити, що в Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. І ми, як держава, ми, як Верховна Рада, будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб об'єднувати та консолідувати суспільство. Спікер Російської Держдуми В'ячеслав Володін припустив, що через нібито постійні порушення прав і свобод малих народів зі складу України можуть вийти низка областей. Ця заява була відповіддю Кремля на зрив українською делегацією виступу кримського колаборанта, депутата від Держдуми Росії від окупованого півострова Руслана Бальбека на форумі ООН у Женеві. У нашому уряді своєю чергою запропонували прихистити кілька російських областей задля відновлення історичної справедливості. Володін погрожує виходом областей із складу України. Вимушений його засмутити. Ніхто нікуди не вийде. Натомість готові прийняти пару областей РФ для відновлення історичної справедливості, демократичного управління і запровадження європейських стандартів життя. На допит з іграшковим кулеметом волонтерка Маруся Звіробій таки прийшла сьогодні до Державного бюро розслідувань, але допитати її слідчому так і не вдалося. Вона залишила лише документи у канцелярії. Про це повідомили в прес-службі ДБР. Там Марусю Звіробій в якості свідка мали допитати у справі про погрози вбивством президентові. Все через відео на Фейсбук-сторінці волонтерки. У прямому ефірі вона разом із нардепкою Софією Фединою обговорювали, чи могла б скінчитися поїздка Володимира Зеленського на передову. Біля ДБР волонтерку чекали її побратими і з собою принесли іграшкову зброю, схожу на ту, яку слідчі ДБР вилучили під час обшуку вдома у Марусі Звіробій. Той пістолет, до слова, належав її маленькій доньці. Сама волонтерка справу проти себе назвала наступом на свободу слова і спробою влади залякати її. Переслідування мене є однозначно наступом і на свободу слова, тому що я маю право говорити все, що я думаю в цій країні. До мене приходить маски-шоу додому не лише для того, щоб залякати мене. Мене не залякаєш, я вам наказую, не можна боятися. Треба боротися. Лінію фронту перемістили сюди. Її перемістили прямо в мою хату.
Підозрюваних у вбивстві 3-річного хлопчика у Києві затримали. Про це повідомили у Нацполіції. Відомо, що двом затриманим молодикам 18 і 19 років. Зухвалий обстріл авто стався напередодні увечері у центрі Києва. Нападники цілили в депутата Київської облради В'ячеслава Соболєва. Натомість вбили його 3-річного сина, який був із батьком в автомобілі. Куля поцілила хлопчику в голову, і він помер у кареті швидкої. В'ячеслав Соболєв родом із Єнакієвого. Він відомий донецький бізнесмен, засновник однієї з перших торгових мереж «Обжора». У 2010-2011 роках був заступником голови НАК «Нафтогаз». У 2015-му обраний депутатом Київської облради від блоку Петра Порошенка. Очевидно те, що вбита дитина, тому порушено друга частина статті 115 «Вбивство дитини». Ми кажемо про те, що було порушено фактично відразу після скоєння злочину. Коли зараз ймовірні виконавці затримані, слідчі будуть працювати, процесуальні керівники, і кваліфікація, можливо, в подальшому буде змінена. Так ми розуміємо, і це одна із версій, що причиною вбивства, причиною цього фатального пострілу стала фінансово-економічна діяльність батька. Але коли будемо вже отримати докази, отримати всю інформацію, хочу сказати, що на цьому робота не зупиниться, і, звісно, поліцію нічого не зупинить, щоб знайти замовників цього вбивства. 19 загиблих, серед них 2 дітей і 21 постраждалий. Такі наслідки аварії пасажирського автобуса у російському Забайкаллі. Той впав з мосту. Чому трапилася автотроща та інші подробиці – далі в огляді. Автобус впав з мосту на льод річки Куенга. 26 пасажирів вдалося врятувати. Нині в лікарнях залишається 14 постраждалих, 3 у тяжкому стані. А ось 19 людей, серед яких 2 дітей, врятувати не вдалося. Загалом рятувальна операція на місці автотрощі тривала 3 години. До порятунку людей залучили 2 вертольоти. Рятувальникам довелося діяти вкрай обережно, аби не проламати льод. Причиною інциденту стало те, що в автобуса спустило колесо. Транспорт належав туристичній фірмі і здійснював нерегулярний рейс. Карколомна автотроща в Канаді. Там на трасі через снігопади зіткнулося одразу 40 автомобілів. 1 людина загинула на місці, ще 16 постраждалих ушпиталили. Вони у важкому стані. Решту учасників аварії на автобусах доправили до соціальних центрів, де вони зігрілися та відійшли від шоку. Через потужні зливи на південному сході Франції оголосили червоний рівень небезпеки. Стихія забрала вже 6 життів. Ще 1 людина зникла безвісти. Зокрема, поблизу Марселя розбився вертоліт надзвичайників, які летіли до постраждалих від стихії регіонів. Загинуло 3 рятувальників. Ще 2 людей потонули в окрузі Вар. Негода не вщухає впродовж тижня. У Приморських Альпах закрито торговельні центри та кінотеатри. Загалом на території, де вирує стихія, без електрики сидять близько 1000 родин. Існує небезпека виходу річок з берегів. А в Австралії через масштабні лісові пожежі утворилася величезна рожева стіна пилу. Вона виникла у штаті Новий Південний Уельс внаслідок спеки та посухи. Пожежі в країні не припиняються вже 2 місяці. Вогонь знищує сотні гектарів лісу, загинули десятки тварин, а ще згоріли понад 5000 будинків. Влада попередила, якщо найближчим часом не задощить, масштаби пожежі лише зростатимуть. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Відзнака за правозахисну діяльність. Уряд Нідерландів присудив премію «Тюльпан прав людини» адвокатесі з Криму Лілі Гемеджі. Її вручають тим правозахисникам та організаціям, які активно відстоюють права людей. Саму нагороду вручить посол Нідерландів в Україні вже 5 грудня. Ліля Гемеджі – одна з небагатьох адвокатів на окупованому півострові, яка захищає кримських татар, безпідставно звинувачених росіянами у тероризмі. Їй окупаційні силовики неодноразово погрожували і вимагали припинити правозахисну роботу. Проте жінка і далі незламно працює.
Такі новини цього випуску. Більше розкажу вже о 18-й за Києвом. Прямий ефір триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыжы ышықтыр. Бүгін де ышық вет севгі ile толы Қорантаны зиярет етмек үшін Бахчисарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз Қорантазыларынан енді бізні беклей. Селам алейкум Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek керек. Уақытлар насыл oldu da alıştalığı aldı. İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek, gelecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, jırcısı. Benim adım Çüberek Çınafer, kemiklerim şüremde sağlam. Beni çoktan bile buldun pepe, umuyorum sormadın ya. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sızdır bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй,
Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря, в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли и западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину разом із вами у компанії наших гостей будемо говорити про всі найгарячіші події. Залишайтеся з АТР, нам є про що розповісти. Рада стає до роботи. Нардепи обіцяють бурхливий парламентський тиждень. Волонтерку Звіробій покликали на допит до ДБР. Вона прийшла, втім, на допит не пішла. За тиждень нормандська зустріч. Зеленський розповів, що буде, якщо перемовини зірвуться. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю в нашій студії Олексія Арестовича, політичного оглядача. Добрий вечір. Вітаю вас. Президент Володимир Зеленський, як і обіцяв, виклав відеозвернення, в якому також проінформував українців стосовно підготовки до нормандської зустрічі. Давайте послухаємо фрагмент цього щотижневого відеозвернення. Ця зустріч – це вже перемога для нас, тому що це є можливість зустрітися 4 лідерам. Можливість, яка з'явилась після 3 років тиші, дипломатії, але зовсім не тиші, а реальної війни на фронті, на нашому Донбасі. І це є велика можливість розпочати цей діалог, тому що саме діалог може привести до повернення найголовніше наших людей, всіх, їх дуже багато, їх чекають сім'ї, їх чекають діти. Я впевнений, що вони хочуть їх побачити, вони втомлені. Хочеться дійсно припинити вогонь.
припинити вогонь і надати можливість закінчити цій війні. А також в цьому діалозі дуже важливо підняти, не просто підняти теми, а підняти це одне, але вирішити питання з повернення наших територій. В які терміни? І як в цілому жити далі? Як ми можемо повернути території і бути однією країною? Дуже важливі речі, які зараз ми над цим працюємо, які будуть підійматися в нормандській четвірці. І ви знаєте, я хотів би, щоб ви, саме ви, люди, які повірили мені і нашій команді, щоб ви не звертали увагу до деяких політичних сил, деяких політиків, які там завтра, я гадаю, що вже як політики померли, а як люди вони зовсім не народжувались ніколи. Тому я хочу, щоб ви не звертались на їх гасла, на якусь фейкову зраду, тому що вони вже нікому не потрібні, ці люди. І вони грають тільки на емоціях українців, на цій дуже сенситив, на цій дуже чутливій темі. Я хочу, щоб ви на них не звертали увагу, тому що про них ніхто не пам'ятає. І це єдина можливість їм піймати цей хайп. Але це не та тема, на яку ловлять хайп. Тому що ми втрачаємо щодня наших людей. Ці політики не мають сьогодні ніякої можливості припинити війну, не мають ніякої можливості закінчити війну, не мають ніякої можливості повернути наших людей, не мають ніякої довіри людей і не мають навіть ніякого політичного рейтингу. Все це вони, скажімо так, всі ці рейтинги вони втратили упродовж 30-річної корупційної своєї діяльності. Тому ви мені довіряєте, ніякої зради не було і не може бути, але я буду впевнено себе, більш впевнено і більш міцніше буду себе вести на цій зустрічі, якщо буду знати, що мені країна довіряє, і що за моєю спиною цілий наш незалежний народ. Це дуже важливо, тому що не вірте нікому, війною ніхто нікуди не може піти, не хоче піти і втрачати ще сотні тисяч людей. Ми не можемо собі це дозволити, тому тільки дипломатія. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. Тобто ми просто не хочемо бути на місці, ми хочемо, щоб все це закінчилось. І ми знову були великою країною. Україною. Ось такий фрагмент відеозвернення з бігової доріжки. Бачимо, президент так готується до нормандської зустрічі. Що скажете? Що ви почули, зокрема, у цьому зверненні? Ну, я почув, що він не вміє мислити взагалі геть. Тому що він плутає причину і наслідок, взагалі терміни плутає і плаває в питання. Тобто він не розуміє людину, яка не розуміє, от в ньому чітко видно, що вона сама хоче. Ну, почнемо з те, що кидається в очі. Він каже, що є політики, у яких немає ні майбутнього, ні минулого, ні рейтингу, взагалі нічого. І у них нічого немає, на них не варто звертати увагу. І він дві третини свого звернення присвячує цим політикам. Тобто про них ніхто не пам'ятає, але я пам'ятаю і кажу там з 5-хвилинного ролика 3 хвилини з половиною, я кажу про цих політиків. Ну, я так для глядачів скажу, що 14 хвилин загалом це відеозвернення так триває. Сьому частину цього звернення я присвячую цим політикам, про яких ніхто не пам'ятає. 3 дня як налазь за вами, щоб сказати, як ви мені безразличні. Перше. По-друге, не існує такого поняття, як закінчення війни. Зокрема, Росія та Японія досі воюють в стані війни. Просто немає пострілів. Ну, зокрема, так, президент каже, що не хоче розпочинати війну. А хіба у нас немає війни зараз? Ну, так, він плаває просто в термінах. Тобто видно, що у нього декілька сценаріїв в голові, а це означає, що є декілька груп впливу, які вкладають ці сценарії. От слово «сенситив», яке вискочило, це не його слово. Це хтось вставив йому. І от ми бачимо, як ходить його погляд, і пішов праворуч донизу, видно, що він пригадує речі, які він хоче сказати. Тобто хтось йому навіяв,
І він під цією сугестю, під різними видами сугестії, він питається щось змалювати, якийсь там такий от гарний сценарій. Але ми можемо, якщо структурувати, ми бачимо, що він хоче сказати. Він, більш за все, бажає миру. Це бажання збудовано на сантименті. От нещасні хлопці, які гинуть там в полоні, дітки, сім'ї і так далі. А з іншого боку, це що? Що є погані люди, які хочуть, щоб я був тираном, я все закинув і кинув ЗСУ на звільнення Донбасу. А чому тільки 2 цих сценарії? Я не розумію. І от це він викладає картину світу, яка далека від реальності. Це дуже погано, коли це робить президент 50-мільйонної держави в Європі, найбільшої, в такий відповідальний період її історії. Зокрема, він казав про зустріч тет-а-тет з Путіним. Так, ну наскільки мені відомо, що порядку денного немає ще нормандської зустрічі, принаймні у доступних якихось джерелах, і говорити про те, що ця зустріч відбудеться, поки що ніхто про неї не каже. А про що тут сказав Зеленський, і дійсно, чи зможе він провести цей діалог? Ну, посідати один в очі, як ми з вами сидимо, вони зможуть, напевно. Але чим ще скінчиться, тому що нормандський сценарій має такий же, нормандський формат має такий же шизофренічний сценарій, як в голові у Зеленського. Тобто декілька сценаріїв, які майже не зустрічаються. Росіяни прагнуть одного, Франція, Німеччина прагнуть різного, а Зеленський прагне чогось, що не можна виконати. Да. Тобто, це буде така шизофренічна зустріч в рамках того, що відбувається. Таке повне відображення того, що в голові у Зеленського у нас в суспільних мізках. Да. Так, не тільки на біговій доріжці він висловлював свої думки. От щодо Криму, він взагалі запропонував новий формат переговорів. Ну, це у випадку, якщо у нормандському форматі це питання півострова обговорювати не вдасться. І далі фрагмент інтерв'ю, який Володимир Зеленський дав виданню «Газета Виборча». Я запитаю на саміті, чи можемо ми говорити про Крим в цьому колі. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Це наша територія, і я б хотів, щоб вона до нас повернулась. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів – Україна, Росія, США. Ну, у Кремлі не забарилися із реакцією на можливість створення альтернативних переговорних майданчиків щодо Криму. І далі пряма мова речника президента Російської Федерації Дмитрія Пєскова. Тут ніякої реакції Кремля бути не може. Будь-яке обговорення теми Криму неможливо. Про це неодноразово говорилося на самих різних рівнях. Така коротка, але вичерпна так відповідь. Що можемо тут ми говорити? Чи буде лунати питання Криму під час нормандської зустрічі? І чи дійсно реально якийсь новий формат розпочати переговорів, зокрема щодо анексованого півострова? Я думаю, що не буде ніякого нового формату. Тут питання в чому? Що Зеленський постановою питання самої і політичну лінію, яку він проводить, ставить дуже вразливу позицію себе і Україну. Тому що вперше за 6 років ми стали просителями в перемовинах з агресором, з Росією, яка забрала Крим і там окуповує Донбас. І питання в тому, що навіщо він взагалі йде на таку позицію? От я, на відміну від багатьох, не вважаю Зеленського зрадником. Я вважаю його занадто гарним хлопцем, який більш за все бажає, щоб все було добре. Тобто він намагається догодити? Так, да, країна рожевих поні. Да. Він хоче догодити виборцям, він хоче догодити оточенню, він хоче догодити власному сумлінню, він хоче догодити Путіну, Макрону, Меркелі, взагалі Трампу, всім догодити так, щоб от раптом війна скінчилася, ніхто не гинув і от як-то сам встановився мир. Але так не працює. Взагалі це профнепридатність до посади президента. Дуже погано, коли гинуть люди, але Верховний Головнокомандувач, як будь-який командир, не може змінювати військову політичну лінію лише тому, що гинуть люди. Розумієте? Він має ставити чіткі цілі, в яких і досягати їх наявними засобами, скажімо. Долучаємо до нашої розмови Ахтема Чийгоза, народного депутата від фракції «Європейська солідарність». Ахтем, ага. Добрий вечір, як мене чути? Добрий вечір, я вас чую. А от Володимир Зеленський каже про якісь альтернативні можливості формату щодо переговорів щодо Криму. Чи вам про це щось відомо, щось про це чули? І яка ваша взагалі думка щодо якихось альтернативних майданчиків?
я слышал такую позицию, что там с Америкой долучиться и Америку, але вопросы Крыма нельзя вот в отрыве от той ситуации, которая у нас в Украине вот рассматривается. Поэтому, чтобы не получилось, как в прошлый раз, когда Трамп сказал ему, президенту, ответил, что вы там с Путиным сами как-нибудь разберетесь, нужно комплексно решать, вот отдавать жесткие ответы на те вызовы, которые сейчас стоят перед страной. Например, в газовом вопросе. Газовый вопрос напрямую связан с ситуацией в Крыму. И также с ситуацией на Востоке. Если мы ради каких-то, скажем, ситуативных социальных вопросов, которые нам министр энергетики пытается разжевать, что путем прямых поставок мы тут какие-то выплаты, субсидии сможем компенсировать, то это скорее похоже на то, что позиции по Крыму будут менее убедительными, я имею в виду вопросов деоккупации. И также это касается вопросов встречи в нормандском формате. Если нам министр иностранных дел и другие участники команды говорят о том, что Крым не является вопросом обсуждения на этой площадке, то это подыгрывание в данном случае нашему врагу Путину. То есть и вот ответ на те выпады, которые там Лавров делает по отношению к Крыму. Например, Володин, а МЗС у нас молчит, офис президента молчит, и президент сам молчит. То есть я не вижу таким образом президент, делая такие заявления, чем он их подкрепляет. Не нужно вброс в общество делать, стараясь снижать вот то напряжение, которое сегодня существует в Украине в связи с последними громкими скандалами. Нужно давать, как президент, четкие ответы. Газ мы покупать не будем, торговых отношений с Россией строить не будем. Мы знаем и умеем, у нас есть сила ответить России на ее вызовы. Мы будем свои территории освобождать, а не ждать, когда они вернутся. То есть риторика должна идти, которая потом... Ахтем Чийгоз, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був із нами наживо. От, зокрема, так було зачеплено заяву В'ячеслава Володіна. Це спікер Державної думи Росії. Він заявив, що зі складу України можуть вийти декілька областей. Давайте послухаємо. Націоналізм, утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни. Відреагував голова Верховної Ради на це висловлювання. Давайте слухати Дмитра Разумкова. В Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. От така реакція так на висловлювання Володіна. Я б не називала це заявами. Що можна взагалі про це висловлювання сказати? Вона не вперше таке. Це не висловлювання і не заява, це програма, яку викладає Володін. Тобто вони щонайменше будуть качати закарпатських русинів, угорців та, можливо, ще венгрів, угорців як таких, да, і ще, можливо, будуть гагаузів, да, попередження. Да. Тобто Росія послідовно багато років проводить програму по розхитуванню цих малих народів, так званих. Насправді, малі народи – це термін політологічний. І соціологічний, скажімо так. І вони кажуть, що чекайте, буде далі, буде Гагаузія, буде Закарпаття, щонайменше. Послідовні кроки вони проводять, там, зокрема, і не лише у нас, в країнах Центральної Європи, там, Східної Європи, в Чехії, зокрема. Був нещодавно візит так званих представників голов русинської меншості, да, там, які там намагалися заручитися підтримку президента Чехії, який відомий своєю проросійською позицією.
Ну, а яка тут має, власне, бути реакція Росії, реакція України на такі висловлювання з боку Російської Розумієте, Федерації? Катя, це ж питання не реакції, це питання політики. Ми зараз знаходимося, принаймні до 9 грудня, знаходимося в питанні однобічних поступок. А Росія посилює тиск. Тільки лише сьогодні заява, що лідерів так званих ДНР, що буде єдина державна мова, у них російська, до цього була українська. А от, до речі, те, що вони заявляли минулого тижня про якісь там кордони, ці так званих цих ЛДНР, це корелюється з заявою? Корелюється. Це послідовно все відбувається. І вони що? Ми йдемо, Зеленський йде на однобічні поступки, а вони, якщо б вони бажали миру, вони б що робили? Вони б також робили певні поступки за свого боку. Принаймні не підалювали теми, які дуже болючі для України і не сприяють створенню атмосфери сприятливої до перемовин. Да? І вони, але вони роблять навпаки. Тобто будь-яка країна, навіть така могутня, як Сполучені Штати, розумна. Вони, вступаючи з кимось в переговори, намагаються не задавати, не чіпати болючих тем. А росіяни навпаки. Росіяни, їх маріонетки, навпаки посилюють цей тиск на Україну. І от з одного боку ми маємо такі однобічні поступки з нашого боку, а з іншого посилення Росії. До чого це призведе? Ні до чого. І Зеленському, я думаю, що... Ні до чого чи ні до чого доброго? Ні до чого доброго, скажімо так, Зеленському і його оточенню, яка формує зовнішню політику і внутрішню, доведеться витримати, я думаю, найближчим часом злам психологічний, дуже сильний по наслідкам цих перемовин, якщо вони відбудуться. І тоді почати вироблювати справжню політику щодо цих питань. А тому що та, яку вони проводять, вона не вдасться. Росія не збирається зменшувати тиск, і взагалі загроза з боку Росії лише тільки зростає. Так, долучаємо до нашої розмови Дмитра Орєшкіна, політолога з Росії, з Москви. Він з нами на прямому зв'язку. Дмитрий, добрый вечер. Добрый вечер, здравствуйте. Сегодня, да, появилась такая цитата, заявление Володина о том, что некоторые области там будут куда-то отсоединяться, присоединяться. Что вы думаете об этом, слышали ли об этом и как расцениваете слова спикера Госдумы? Ну, мне показалось, что это не сегодня было, а еще вчера. Ну, а что касается обсуждения, то, мне кажется, нет смысла на этом зацикливаться, потому что это как раз тот случай, когда эти слова называются пустыми. Просто надо было что-то сказать, но вот он сказал. Я так понимаю, что за этим не стоит никаких реальных действий, которые собирались бы делать со стороны российского руководства, а потому что какие могут быть там действия, это, собственно говоря, только если военное какое-то отсоединение. Так что, мне кажется, это просто от собственного бессилия. Надо каким-то образом там дать отпор инсинуациям, которые проистекают с украинской территории. Ну вот решили напугать, что какие-то территории отделятся. Я не вижу для этого никаких оснований, не вижу для этого ни социальной основы, ни тем более такой милитаристской основы. Так, просто пустые слова, и к ним так и надо относиться, как к пустым словам. Ну, а на кого в таком случае, если эти слова пустые, они рассчитаны? Ну, понимаете как, в общем-то, Володин не та фигура, которая вообще такие, если за этими словами что-то стояло, то сказал бы или президент, тогда это звучало бы угрожающе, или министр иностранных дел, тогда это звучало бы статусно. Когда об этом говорит депутат, пусть даже и спикер, это всего-навсего личная точка зрения, не выражение никакой реальной политики, просто потому что наша Дума, в отличие от Рады, является вторичным институтом. Ну, тем не менее, в преддверии нормандской встречи все-таки эти слова некоторое беспокойство вызывают. Вам не кажется? Ну, я не знаю, наверное, на Украине не вызывают это беспокойство, но у нас это просто никто и не заметил, в общем, потому что, ну, мало ли что Володин говорит. Спасибо. Дмитро Орєшкін, політолог з Москви, з Росії, був із нами наживо. От, власне, каже, що не варто сприймати взагалі слова Володіна. Ця спроба обезцінювання, я її не поділяю, тому що заява Володіна була синхронізована з заявою міністра закордонних справ Угорщини Сіярто, який сказав, що
ті освітні, зокрема, програми, які пропонує Україна, призведе до того на Закарпатті, що діти угорські не будуть знати ані угорської, ані української мови. Тобто це продовження тої самої політики, яка каже угорська, наратив якої, тобто оповідь, яку воно розповідає цьому світу, Україна, Київ офіційно утискає угорську меншість в Закарпатті. І одразу заява спікера. А Портніков Віталій дуже вдало зазначив, що в списку нещодавно була в Кремлі нарада 26 листопада, якщо я не помиляюся, і там силовики зібралися, які, зокрема, лише тільки силовики, які дискутували українські питання. Номером 1 в списку з приглашених був Володін. Не за посаду і не за літерою в алфавіті. Да? Тобто, насправді, цінність цієї фігури набагато більше, ніж наш шановний колега з Москви намагався нас зазначити. Тобто це синхронізовані дії, і не варто їх обіцяти. Ну так, дійсно, після того, що ми пережили, якось так не можна сприймати ці слова як порожні. Так, і ще до однієї теми міністр енергетики Олексій Оджель розповів, коли відбудуться перемовини щодо газу у форматі Україна, Росія, ЄС. Далі слухаємо очільника Міністерства енергетики. Ми готові до перемовин кожен день. Ну, тобто українська сторона, європейська сторона готові до перемовин кожен день. Які найближчі дати, виходячи з того, я маю надію, що це може бути 5 грудня попередньо. Але, знов-таки, дві сторони готові в будь-який момент. А на вашу думку, чи дійсно до нормандської зустрічі погодиться Росія проводити якісь переговори щодо блакитного Вони палива? намагатимуться пов'язати політичне питання з економічним, з газом. Так, це як один з інструментів впливу, тому звучить що газ і Росія, з боку Росії і Європа, саме. і ми з 1 січня 2020 року опинимося в новій реальності завдяки двом речам. Чи буде підписаний транзитний договір по газу, а це політичне питання, не стільки економічне насправді, тому що Росія використовує енергоносії як зброю політичну, геополітичну. А по-друге, це продовження або припинення дії закону про особливе самоврядування ОРЛО, яке є сенсом всіх цих нормандських зустрічей, головним її коренем. І якось воно має вирішитися. Ми розуміємо, що навіть при найвдалішому сценарію газових перемовин або перемовин нормандського формату просто не встигне Верховна Рада прийняти нові закони або так далі. Тобто буде нова реальність, і на порозі цієї реальності ми стоїмо. А це буде ще пов'язане з необхідністю, як ми казали, вже змінити всю політику по відношенню до Росії, тому що політика, яку вибрав Зеленський, обрав і півроку проводить, не вдасться. Ну, все ж таки, дуже так Росія рішуче налаштована вмонтувати це газове питання у нормандську зустріч. От як ми можемо цьому запобігти і чи можемо взагалі? Ну, треба з Європою працювати, насамперед, пояснювати їм наслідки того, що відбувається. Ну, але ж буде вони там і Німеччина, і Франція. Да, і зі Сполученими Штатами, тому що Сполучені Штати послідовно проводять політику на придушення, наприклад, Північного потоку-2, навіть санкції накладають на європейські компанії. Але наші відносини зі Сполученими Штатами зараз такі, що чи не втратили ми взагалі важелі. Але, безумовно, пробувати потрібно, і потрібно проводити там те, що відбувалося, дипломатичну, інформаційну роботу і так далі. І так далі. Але ж дипломати, вони виконавці. Якщо президент проводить ту політику, про яку ми казали, то потім відбуваються відставки таких людей, як Олена Зеркаль, чи не єдина, яка Так, до речі, сьогодні Олена Зеркаль о 20-й у гостях у Айдара Мождабаєва на АТР не пропустіть. Так, ну і теж таки Верховна Рада виходить після двотижневої роботи у комітетах та з виборцями до пленарної роботи. От сьогодні відбувалася погоджувальна рада голів фракцій і комітетів. Давайте послухаємо фрагмент виступу голови Верховної Ради Дмитра Разумкова щодо планів парламенту. На жаль, ми не встигли розглянути законопроект про ДБР в п'ятницю, позаминулу п'ятницю. Я розумію, що політичні позиції, вони важливі, однак мені хотілося б все ж таки звернутися до всіх політичних партій та груп, представлених сьогодні в стінах парламенту, щоб не зловживати такими практиками, як перерви, як все ж таки різне. Я знаю, що буде лунати багато критики. Що тут головне? Тут немає навіть якоїсь дискусії. Ми дорозглянемо цей законопроект першим завтра у вівторок.
От так передає прокуратура частину своїх повноважень до ДБР. Верховна Рада там приймає закон. Це стосовно і взагалі передачі справ Майдану. Що про це скажете, що думаєте? Чи будуть голоси? Ну, я не бачу, скажімо так, перспектив в будь-якій зміні там статусу ДБР, поки очільником ДБР є той, хто є, та труба. Тому що ДБР перетворилося на ручний орган переслідування політичних супротивників, да, і помсти особистої. Тобто, ну, зміна статусу, чи не надасть вона ще більше можливостей для такого переслідування, чи не похоронить вона справи Майдану. Треба, я думаю, змінювати керівництво. Одночасно, одразу після або до того, як буде прийнятий закон. А це вплине на роботу відомства? Звісно, якщо поставити під парламентський громадський контроль. І ці зміни насамперед мене з цього боку цікавлять, чи буде там посилений контроль. Тому що те, що зараз відбувається, це вакханалія произволу такого юридичного, на мій погляд. А щодо взагалі планів роботи Верховної Ради, от, наприклад, наприкінці минулого пленарного тижня так не встигли багато кадрових питань вирішити. Зокрема, не було оголошено про вихід із фракції «Слуга народу» 2 депутатів, і Володимир Ятрович, народний депутат від Європейської солідарності, також не вийшов до трибуни, не склав присягу. Що про це думаєте? Я думаю, що якщо вони хочуть якийсь авторитет парламенту зберегти, я взагалі є такий, треба влаштувати спочатку ті питання, яких безпосередньо стосуються. Тому що коли бардак в представницькому органі вищому, і якісь там спроби поділити землю або реформувати ДБР, вони, скажімо так, виглядають трохи підваженими. Да? Тому порядку в доміному. Лікарі зцілися сам спочатку. От, до речі, щодо землі, то парламентські слухання якісь плануються цього тижня. Да, от чи вони врятують ситуацію цю з цим законопроектом, із цією дискусією такою? Побачимо, тому що поки це виглядає як законопроект про дерибан, і оці всі 200 тисяч в одні руки, ми розуміємо, при порівнянні в Польщі 500 гектар в одні руки, в Румунії там співставима кількість. Це виглядає як закон, який приймається в інтересах великих власників землі, латифундистів, а не малого фермерства. Одночасно з тим, як всі провідні там західні або вітчизняні експерти з цього питання або інстанції кажуть, що треба ставку робити на мале хазяйство фермерське. Насамперед, це запорука економічного зростання на ринку землі і взагалі в державі. Тобто ми маємо, і президент, зрештою, запевняв нас, що буде переглянути це в другому читанні, це все буде інакше. Побачимо. От, до речі, включався до нас народний депутат від «Голосу» Ярослав Юрчишин і казав про те, що може бути таке, що зміняться цей законопроект до другого читання. Чи взагалі можлива докорінна зміна законопроекту між першим і другим читанням? Ну, по ключових питаннях, я думаю, да. Я не думаю, що він зміниться там в ядрі, але якісь там поступки мають бути прийняті. Ми розуміємо, що у нас олігархічна система, і все буде все одно довернено. Будь-який закон буде довернутий на користь олігархів. Але олігархи мають ділитися частиною суспільного пирога. Якщо ми не можемо змінити олігархічну систему, то принаймні маємо примусити їх ділитися і враховувати інтереси решти суспільства. Так, повертаючись до теми ДБР, сьогодні волонтерка Маруся Звіробій туди ходила, її викликали на допит, але на допит вона не пішла, і давайте почуємо її аргументацію. Одразу хочу заявити, що мене розкручує товариш Зеленський за свої гроші, щоб ви розуміли. Ні на який допит я не піду, тому що мені не зазначили у виклику, що в мене має бути якийсь допит. Нехай вони мені напишуть, що ви підозрювана, викликаєтесь на допит, або ви свідок, викликаєтесь на вручення підозри. Тоді я, як громадянка, яка все одно буде не поважати ДБР, може навіть прийду. Я не розумію, по якій причині не займаються людьми, в яких Дастабіза, квартир і Мазератті, у яких проститутки по 100 баксів, які, сиділи за ізнасилування, педофіли, і от этими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Але спочатку змініть свого довбанутого начальника, тому що він не в курсі, чим має займатися його структура. Ось такий емоційний коментар у дусі Звіробій пані. І Держбюро розслідувань пояснили, зрештою, який статус у провадженні має волонтерка, а от який далі пряма мова речниця ДБР Анжеліки Іванової.
Станом на зараз вона перебуває у процесуальному статусу свідка. Однак ми знаємо, ми вже про це повідомляли, що минулого тижня слідчі Державного бюро розслідувань скерували до Генеральної прокуратури України проект повідомлення про підозру даній громадянці. Однак до моменту підписання і погодження цього документу з процесуальними керівниками її процесуальний статус залишається свідком. От такі коментарі від речниці ДБР. Що взагалі думаєте про цю ситуацію? Це про Звіробій чи більше про ДБР? Чи тут все разом? Це про Зеленського, да, тому що він заохочує такі речі. І це дуже погано, тому що він з дорожки нам запевняє, що все буде добре, а насправді, що ніколи не повернуться старі порядки, а насправді відновлює їх в ще гіршому варіанті, скажімо так. Тому, зайнявся б він трубою в перемовинах, які записані, оприлюднені записи, там він домовляється про корупційні злочини, але щось провадження по самому очільнику немає. Ну, от бачите, каже Звіробій, що не було їй навіть повідомлено, якому вона статусі. Потім виходить речниця, каже, що це я свідок. Адвокат взагалі каже, що буде ще розбиратися. Ну, тобто... Що там і як, про що це може говорити і чи взагалі доведе ДБР саме цю справу до логічного кінця? Обиск проводиться у людини, щодо якої не визначено процесуальний статус. Це взагалі нонсенс. Да? Потім ДБР каже одну адвокатові, інше каже нам з вами. Бардак в відомстві, розумієте? З кого спитати за цей бардак? Ну, це ми розуміємо лише на цьому прикладі. Взагалі ДБР, так, це дуже велика структура, яка займається не останніми людьми у державі. Які наслідки це може взагалі мати? Підслідственність ДБР взагалі виникає питання, чи має вона займатися випадком, наприклад, Марусі Звіробій. Федіна, да, це народний депутат, а вона ДБР взагалі спрямована, вона була по задуму, вона була спрямована на, перш за все, злочини топ-чиновників і ще найбільше топ-чиновників силового блоку. Чи підпадає Маруся Звіробій, по це її випадок, не знаю. Ну, взагалі, що думаєте про цю справу? Чи спостерігаєте за цими подіями? Можливо, ви там погрози там якісь були, чи це не були? Лінгвістична експертиза все визначить, насправді. І тут все питання в добросовісності і взагалі сумлінні цих експертів. Їх не так багато, у них є ім'я певні, статус, вони спілкуються один між одним, і чи вони витримують тиск з боку влади, невідомо. Тому що якщо цю промову Федіна і Марусі препарувати, можна взагалі сказати, що вони попереджали президента про небезпеку, а не загрожували небезпекою. Тобто все має визначити експертиза, але питання, чи не визначила вона вже заздалегідь це все під тиском. Да, от ми побачимо. Побачимо, дійсно побачимо. Олексій Арестович був гостем нашої студії. Я вам дякую. А далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» кримсько-татарської. Про найсвіжіші новини вам розповість Ельмас Асан. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами. Передаю інформаційну естафету моїй колезі Гульсум Халіловій. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgi ile толы Хорантаны зиярет etmek için Бахчисарай шеріне yol aldık. Edem ağa Dudakov öz Хорантазыларынан endi bizni bekley. Selam aleykum Edem ağa. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Uskutlu tek Uskutlu'ya evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek, geleceği bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskut'e Musallada evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin.
Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, yırcısı. Benim adım çüberek çınafer, kemiklerim şüremde sağlam. Beni çoktan bile buldun epepe, umuyorum sormadığımı yalan. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sızları bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Assalamu alaikum, efirde zaman bugün dekabrдің 2-сі студияда sizler için men Elmaz Aslan çalışam. Мабуслер дәнештірілігі Донбасста сайлаулар есетек Украина, Русия сыныры, Украин сыныржылары тарафындан незаретке алынған сон кечіріле біле. Украина президенті Владимир Зеленский бұл сайларны Парижде декабрінің 9-ында кечірілежек Норманд форматындаки Корышевде көтережек. Бұны президент Алман нешіріне берген изатында айтты. Донбассның ишғал етілген қысымында сайлаулар тек Русь ордусы чықарылған сон Украинан қанунлары esasында кечіріле біледі. Русия ile барышық ақында келішіп олмаса да Зеленский Донбассқа женкнен кетмейджегі ақында айтты. У будь-якому випадку я не почну війну в Донбасі. Однак я знаю, що є багато гарячих голів, особливо тих, хто в даний час гуляє вулицями, кажучи, давай ми відберемо Донбас. Але якою ціною? Я вважаю, що цими людьми керують попередні правителі. І, чесно кажучи, мене це дивує. І не тільки мене. Запитайте політиків за кордоном, всі дивуються, що таких людей підтримують і підживлюють. Кажучи, це наша країна.
Mecliste Prezident Zelenskiy Narmat formatında көрішкені vaqt Kırım azat etülü sualini көтермелі deyler. Çünkü sonki vaqtları Vladimir Zelenskiy yarımada işgalden kurtarılıp qaytarılığı hakkında aytmay kaldı, dey Meclis reisi Rifat Çubarov. Parijde dekabrının 9'unda Prezident Alem Aşkare dünya Kırım'nen bağlı Ukrayna'nın pozitsiyasını seslendirmesi Ukrayna dağılmasına yol verecek. При принятии какого-то итогового документа по встрече, там обязательно необходимо употребить фразу, что решением проблемы взаимоотношений между Россией и Украиной должно быть полное восстановление территориальной целостности Украины в международно признанных ее границах. Но я бы думал очень нецелесообразным отдельную встречу тет-а-тет Путина и Зеленского. Потому что мы имеем дело с лжецом, с коварным врагом. Поэтому очень важно, чтобы здесь было присутствие западных стран тоже. Російська сторона буде інтерпретувати умовчення Криму чи промовчення про Крим як таке, що нібито Україна вже погоджується з втратою Криму. Не треба давати цим російським агресорам такого шансу. Filimin Hakimiyeti İnsan Hakları Lalesi adlı mükafatını Kırımlı advokat Lile Gemeci'ye verdi. Böyle mükafatlarını insan haklarını korçalagan ağ korçalıcılarga verirler. Mükafatını Ukrayna'da Filimin elçisi dekabrının 5'inde takdim edecek. Lile Gemeci Yarımada'da terrorizm davaları boyunca kabatlangan Kırım Tatarlarını korçalay. Onu Rus kuvvetçileri korkuzub ağ korçalıcı faaliyetini toxtatmasını talap etken edi. Buna bakmadan o advokat lisenziyasını alıp faaliyetine devam ettirdi. Eski Kırım camisinde siyasi mabuslar ve onlarının xorantalarına kol tutup dua geçirdiler. Tedbirge Kırım'ın çeşit köşelerinden vatandaşlarımız toplaştı. İnsanlar Rusya'nın Cenubi Arbi Mahkemesi geçken ay mahkum etken Enver Bekirov, Muslim Aliyev, Emirusin Kuku, Vadim Siruk, Arsen Jiparov ve Rifat Alimov yakın vakitte azat edilmesi için Allah'a dualarla müracaat ettiler. 6 Kırımlı'na Rus Mahkemesi Hizbut Tahrir'ge alakası var deyip terrorizm ve Rusya'da hakimiyetini kuchnen zapt etmege intuluvunda kabatladı. Bizim Tatar balaçıların, sabiçkilerin türmelerde, hapslerde kıynaylar, botenden botenge, bizim milletimizde, yaşlarımızdan terörist değiller, terörist bizim milletimizde böyle şey yok. Biz öyle milletimiz, bir kimseye zararımız yok, bir kimseye yaramayı bizge bir kimse yapmasın diye akılları yapmalar. Şu türmede oturanlara Allah yardımcı olsun. Biz onların her daim doğru yoldan yürümek Allah nasip etsin onlarına. Bizler varmız hepimiz elimizde yardımımızı yapar Allah kısmı inşallah. Biz öyle Kırım Tatar milletimiz birbirimizge her daim el verip yardımcı yaparız. Uydurulgan davalar boyunca yakalangan siyasi mabuslarının xorantalarına kol tutmak, mabuslarını korçalamak için yanı usullar uydurmak ve takipler hakkında dünyaya bildirmek bu mevzularını Kırım Birdemligi hareketinin azaları Kizilev'de geçirilgen aylık toplaşımında müzakere etti. Anda mabuslarının imayecileri ve yakınları gelip Rus hapishanelerinde tutulgan Kırım Tatarlarının alları hakkında tarif etti. Mahkeme отырышывларынын өлченген вақыт кечкен айда ишгалчилер Кырым татарларга нисбетен Кырым mahkeme кечирди. Яны елга Кремль баскычы машинасы дабыр кайчы үкүм чыгармага азырлана. Оларнын эксериети терроризмди кабатлаа ве узун жылларга хаписханеге капатуу. Кырым Биrdemligi Невбеттеги отырышыга топланды. Инсанлар ишгал этилген Ярымаданын чешит көшелеринен келди. Олар өз дерттеринен пайлашып, дигерлерине раатсызлаган проблемаларны dinlediler. Он там не мог ни сесть, стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер.
на 3 дня, он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Нияр Ибрагимованың оғлы Тимурны ишғалчылар 2017 сенесі октябрь айында қанусы шекілді незарет алтына алған еді. Тимур Ибрагимов екінші бақшысыра группасы денелген ішінің фигуранты ола, Вехизбу Тахир тешкілятына алақасы олғанында қабатлана. О ишғал етілген Қырымдан Ростовға кешірген вақыт, описхане хадимлері она дайма басқы япалар. Она куфленген аш бері верухи хасталығы олған инсанен бірабер бір камераға қапаттылар. Оның бүтін илежілері елінден чекіліп алынды. Ишғалчылар бұны дайма суреті япалар деп қайдеті адвокатлар. Атта еслі башлы инсанларына біле ажымалар. Хусусан қанусы тұтылған 5 шу жүмледен Шабан Умеров, Сервет Газиев, Энвер Умеров, Асан Яников, Веджимиль Гафаров тиби болюке кешіргеніне талап еттілер. Так уж случилось, что все мои подзащитные — это люди, которые годятся мне в отцы. Ну, и Эдем Ага Смаилов, и Олег Приходько, и Умеров Шапан Ага. И, к сожалению, такая категория людей, она больше всего подвержена риску получить проблемы со здоровьем. Адвокатлар Қырым татарларына екімлер бақсын деп төлекесізлік меморларына ариза яздылар. Ама Русияның басқы системасы инанылмас ве мысқылы жібір системадыр. Олар башқаларына яздырарақ. Есапта сессия мабюслер ойзадындан язды дирек тиби тешкірімні рет еті деген аризаларына адвокатларға ве солярына yola екен. Қырым татарларына низбетен ишғалчылар басқы япса біле, олар бір бірлешіп, оларның сесі ол тішібісні амелге кешірділер. Мабюслердің соляры ве дослары бұтын дүнияға ақиқатны білдірділер. Марафонға ишғал етілген Қырымнен бірабер Украинаның қыта қысмы да қошылды. Но когда крымские татары выходят в защиту крымских татар, это естественно. Это вполне абсолютно нормальные вещи, потому что это исходит из нашего менталитета и нашей культуры. Но когда в защиту крымских татар, мусульман, выходят представители другой национальности, представители другой конфессии, это всегда вызывает какое-то особое удивление. Тешкілят фуалері сессия мабюслер или қоранталарына тек бірлік олып ярдым еті плечеклерінден ве болелекнен ишғалден кечіріп, Қырымны азат еті жеклерінден емінлер. Эльнара Меметова, Нариман Алиев, Заман, АТР. Сабы Қырымлы саяси мабус Владимир Балух Киевде квартиранен тәмин етілді. Яны евіне кіргенінен балконда сарымавы байрақ асты. Учил евелсі Қырымдаки ев дамында Украина девлет байрағына асқаны үшін ишғалчылар тарафындан тақып етіліп башланды. Нетижеде тахминен учил Русь апсқанелерінде тұтылды. Ишғал етілген Қырымдан қорантасыны көчірмеге ве ишғал етілген Қырымны зиярет етмеге арзу етемі бұны мұхбирлеріміз тариф етті. Торбалар вемавы сары байрақ ілі сабық сәсі мабюс Володимир Балух яны віне доғыр кеті. Ил кадымлар ве ось квартирасына крие, ве бірінчеті сұратларнен паляша. Картина мені залишилась. Біріншіден сабық сәсі мабюс балконға ашықып доғыр кеті. Анда Украиналы байрағына аса. Давай почнемо з цього балкону. Тахминен үштене белсі Русия тарафындан ишғал етілген Қырымда Балух мили байрағына асқаны себебінден оның евінде тінтувлер башланды. Мавы сары байрағны Володимир Балух евнің дамына асты. Койге ФСБ келмеге башлады, сон оны аписханеге қапаттылар. Шымды ете байрағны көріп, тесуратларыны ифаде етежек сөз тапамады. Без емоцій, насправді. Просто із чувством виповненого долга я тепер зараз залишу цю лоджію. Знаєте, якби в країні була інша ситуація, якби ми розуміли, що ми йдемо, крокуємо до перемоги, а не здаємо позиції, то емоції були б кращі, звичайно, більш піднесені. А зараз, нічого, бачите, прапори. Зараз 2 нових прапори в Києві з'являться, українських, так що все буде нормально. Сабық сәти мабюс яны квартираға жамдан япылған сара мавы үчлі мезрақ ве амайларын кетіре. АТР телеканалының чекім тақымы ось идеясыны бағышлады. Все, тепер можна вселятись. Ну, пане Володимире, і даруємо наш прапор кримсько-татарський, бачите, для того, щоб нагадував, що Крим – це Україна. Буйнен Бірабер Володимир Балуха милі юзбез бағышладылар. Вишиваний рушник, він
а це символ України. Саме перше, що було в хаті, це була ікона. Ікона в рушнику. Я бажаю тільки добра і щастя. Я знаю, якщо буде щасливий Володимир, який любить Україну, в Україні буде все гаразд. Бо поки не гаразд, він щасливим не буде. Кубанчтан сон en mühim meseleler hakkında söz көрсетмеге başlayımız. Hususan Ukraynaga bağlılık ve Volodymyr Balog'nun qorantası hakkında. Şimdi işgal etilgen Kırım'da onun anası, oğlu ve torunu kaldı. Birinciden olarını Kiev'ge getirmek istey. Ama sabır sesi mabuz ozu da mutlaka Kırım'a kaytıp, ana babalarının evini ve babasının mezarlığını ziyaret edeceğini yaşanam. Сказати, що мені не важко, теж не можна цього. Бо, зрештою, там моє життя до війни, життя до цих всіх подій, і взагалі там дитинство, там могила батька. У мене немає відчуття, що я більше ніколи не побачу там своєї землі, що я ніколи більше з кримськими степами не походжу. Коли ти все життя прожив і для тебе стала така річ, що 300 днів на рік сонячні, ну от цього не вистачає насправді. Кримського тепла, кримського сонця не вистачає. Volodymyr Balog'ны Ukraina bu sene sentyabrның 7-sinde qaytarıp oldu. 2017 senesinden beri o kanunsuz sureti hapishanede tutuldu. Ona nisbeti jinoiy ish uydurulgan edi. Sabır siyasi mahbus endi serbestlikning qadrini yetdi. Давайте я відверто скажу. Ну, найбільше ти цінуєш, коли ти взагалі занурений сам в сам. От в тій ситуації, от там найбільше цінуєш. Тут просто не вистачає часу на те, щоб зупинитись. Це щастя насправді. От жити в країні от таких людей. Різні за віросповіданням, там, навіть за національними ознаками, там різні люди. Але от настільки українські, як я це розумію, от всередині от, і назовні. Інколи просто в спілкуванні купол так тебе накриває, от цього якоїсь благості навіть космічної. Rusiya hapishanelerinde sabır sesi mahbus bir sıra kıynıklardan geçti. Hususan birçok azap çıktı. Ukrayna'da böyle şeyler olmasın deyip Volodymyr Balog Mykola Karpyuk'nen beraber mahsus teşkilat meydanğa getirdiler. Onlar Ukrayna hapishanelerinde tutulganlarının azaplanığı hakkında malumat toplayacaklar. Sabır sesi mahbuslar hapishanede bulunganlarının zenatı boyunca çalışmasının beraber hapishanede okumağa imkan olsun deyip mahsus kanun lehasını işlep çıkarmağa isteyirler. Ve elbette her hafta so'laryan ko'rishmaga imkon yaratmak niyetindeler. Viktoriya Kozub, Ali Kerimov, Zaman, ATR. Bu saat hazır olgan sonki haberimiz edi. Efirimizni bugun yayını devam eti. Men sizlerden gelecek yayınlarga kadar sağlıklaşan. Görüşkenç. Сьогодні у Прайм Муждабаєв Олена Зеркаль, заступниця міністра закордонних справ України. Чому Лана Зеркаль пішла у відставку? Що чекає на позови України проти Росії у міжнародних судах? Який зовнішньополітичний курс обрав Володимир Зеленський та чого очікувати від нормандської зустрічі? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Bugünkü yayınımız
Halkımızın sevimli bestekarı, jırcısı, Benim adım çüberek çınafer, kemiklerim şiremde sağlam. Beni çoktan bile buldun epeper, umuyorum sormadığımı yapan. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sizden bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря, в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Меня зовут Сейтумер. В 1944 году моих бабушек и дедушек беспощадно и цинично депортировали сотрудники НКВД. В депортации в Узбекистане моего отца преследовали и арестовывали сотрудники КГБ. Сегодня же в Крыму в наших домах проводят обыски, штрафуют и сажают в тюрьмы сотрудники ФСБ. Я хочу задать всего один вопрос. Кто и когда остановит этот беспредел, чинимый по отношению к моему народу?
Ассаламу алейкум, хайрлах шамлар, витаю. Я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вишневской, и мы в эфире телеканала АТР продолжаем информационный вечер. Следующие 3 часа будем говорить с нашими гостями о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! За тиждень нормандська зустріч. Зеленський звернувся до народу. Рада стає до роботи. Нардепи обіцяють бурхливий парламентський тиждень. Волонтерку Звіробій покликали на допит до ДБР. Вона прийшла, втім, на допит не пішла. Ну что ж, рада представить гостей нашей студии. Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України, а також Олексій Оскар, голова ВХО Євростолиця. Витаю вас. Доброго вечера. Нашу беседу мы начнем со следующего информационного сообщения. Президент Владимир Зеленский в преддверии встречи в нормандском формате выложил видеообращение, в котором рассказал о подготовке к саммиту и обратился к народу за поддержкой. Ви мені довірились, довіряєте, ніякої зради не було і не може бути, але я буду впевнено себе, більш впевнено і більш міцніше буду себе вести на цій зустрічі, якщо буду знати, що мені країна довіряє, що за моєю спиною цілий наш незалежний народ. Це дуже важливо, тому що не вірте нікому. Війною ніхто нікуди не може піти, не хоче піти і втрачати ще сотні тисяч людей. Ми не можемо собі це дозволити, тому тільки дипломатія. Что вы поняли с обращения Зеленского? Як завжди, треба віддати должне прес-службі президента, хоч щось у них добре виходить, це красиві картинки, красиві відеоролики, те ж саме, до речі, і в нардепів, але, на жаль, на цьому все. Тому що я б, чесно кажучи, довіряв би президенту, мені все одно, в якому ракурсі він буде до мене звертатися, з якої бігової доріжки, якби його політика була продержавною, проукраїнською. На жаль, ви мені це не довіряєте так. зараз? На жаль, настільки я вірив в те, що прийшла дійсно нова, молода, амбіційна людина, яка, грошима його особливо не зацікавиш, бо він заробив своїм, як кажуть, трудом і роботою, питань немає до цього, але чомусь я вірив в те, що прийшла людина, яка не заангажована, не від олігархічного клану, не ставленик, як це було під час останньої революції, коли зібрали шайка-лейка з 3-4 олігархів, вирішили, кому ким бути, кому мером, кому президентом, кому прем'єр-міністром. Нарешті прийшла людина, яка, і так, Коломойського ми зараз не беремо, навіть рахунок. Мы все-таки про нормандскую встречу, возвращаясь к І видеообращению. раптом я дивлюся, що зовнішня політика, вона взагалі там не передбачає інтересів України. Тому що говорити про те, що запитувати, чи можна мені запитати на нормандській четвірці підняття питання Криму? Що це за ракурс питання, я вибачаю? Що значить можна чи не можна? І йому ж тут же зразу відповіли, по носу дали, що взагалі забудь про цю тему, Крим уже наш. Про Крым мы еще поговорим, конечно. А вы также критично относитесь к видеообращению президента Зеленского? Или же все-таки рассчитываете, что на встрече в нормандском формате будуть результати? Знаєте, чи будуть результати в нормандському форматі, дуже багато буде залежати від інших учасників в цьому нормандському форматі. І друге питання від того, як налаштована Росія. З того, що ми бачимо заяву в Росії, Росія не дуже гарно налаштована, і Лавров сьогодні заявляє про те, що це буде не зовсім така зустріч, це буде формальна зустріч більше. І більше ті, що питання там будуть обговорені, вони будуть далі ще розглядатися. Говорити про те, що я покладаю особисто великі надії на якраз на цей нормандський формат, то, мабуть, є великою неправдою. А які вопроси будуть обговорюватися, по-вашому? Питань там буде дуже багато, в тому числі, можливо, будуть обговорювати питання, наприклад, політичної ціни на газ, чи будуть питання відносно обміну полоненими, чи будуть питання відносно подальшого розвитку тих подій, які будуть на Сході, чи будуть питання відносно розведення подальшого військ, чи ще якихось інших речей, але Україна в підготовці до нормандського формату, вона виконала всі ті процеси, які йшли попереду нормандського формату, тобто було розведення військ, почалося відновлення мосту в станиці Луганській. І зараз йде питання про те, що м'яч є на полі Росії,
і Росія якось буде далі коригувати все, що там буде відбуватися, але насправді вірити Росії, ну, мабуть, то дуже таке питання, яке, ну, скажімо так, лежить вже не в площині, мабуть, навіть України. Ну, мы видели, как в последнее время Украина для встречи 4 лидеров в нормандском формате выполняла условия, если так можно назвать, Российской Федерации, в том числе и разведение войск на Донбассе. Вот как вы думаете, оно стоит, вот этой встречи в нормандском формате, стоит ли ожидать каких-то эффективных действий и результатов? Ну, заяви, наприклад, того ж самого спікера Госдуми чітко говорять про інше. У нього, бачите, він вже говорить про те, що ще декілька областей відпаде від нас. Разумков сказав, це мрії, а ми бачимо по Донбасу, що мрії збуваються. Тому всі заяви Російської Федерації говорять про те, що ми маємо справу з терористами. Я не можу розуміти, чому ми маємо на дипломатичній рівні дипломатичною мовою розмовляти з терористами. Чому ми відновлюємо терористам, злочинцям, вбивцям мости. Давайте лучше тоді, може, спочатку відновимо наші регіони, які занепали за всі роки незалежності, починаючи з часів Кучми, а потім вже займемося, коли відвоюємо свої території, будемо будувати мости. Тому це діалог з терористами. Чомусь Путін, коли звільняв Нордост, не розмовляв з терористами, він просто зайшов і всіх перестріляв. І ніхто не знає, скільки загинуло як терористів, так і полонених. А ми, як сказав президент Зеленський, маємо дипломатично розмовляти. Про що розмовляти з терористами? Президент Зеленский также говорил про разговор с Владимиром Путиным тет-на-тет. Да. Чего вы ожидаете от этого разговора? Готов ли президент Зеленский к этому разговору? Знаєте, я ще раз повторю, ну, в будь-якій розмові є дві сторони. І в цій другою стороною є якраз ота мавпа з гранатою, Російська Федерація. Но это разговор с террористом? Ну, давайте говорити прямо, Росія є окупантом, Росія окупувала український Донбас, Росія анексувала Крим, і говорити тут треба в будь-якому разі, зважаючи на ці фактори. Тобто говорити і вірити в те, що будь-яка розмова буде далі мати продовження, або слова того, хто очолює державу-агресора, будуть мати якесь продовження і будуть виконуватися, ну, в мене довіри йому немає. А давайте смоделируем. Вот состоялся нормандский формат, встретились 4 лидера. Ну, для начала, как вы думаете, Зеленский пожмет руку Путину? Ну, з дипломатичної точки зору, так, дійсно, він потисне. Порошенко ж тиснув, навіть посміхався. Інше питання, що за 5 років президентства Петра Олексійовича ми втратили союзника в лиці Франції, до речі. Тому цікава буде зустріч, до речі, вот що ми втрачаємо. Да, я планировала третий вопрос именно такой. А не будет ли так, что да, будет 3 против 1? Потому что вот многие украинские эксперты выражали обеспокоенность, что на встрече 4 лидеров в нормандском формате, учитывая торгово-экономические отношения Франции и Германии с Россией, то против Зеленского сразу станут Меркель, Макрон и Путин. А коли вони стануть за Україну, можливо, коли вже Третя світова почнеться завдяки Росії, може тоді вони стануть за Україну? Може... Вот стоит опасаться такого сценария? Так, 100% стоїть. І мені здається, що президент Зеленський їде, знаєте, такий хлопчик перед екзаменом, який не готувався до екзамена, і його чекає комісія. Отака от комісія, це не нормандська, це вже не ті, заява була НАТО, що треба покращувати відносини з Росією. У мене питання, коли нарешті світ визнає Путіна Гітлером номер 2 в прямому зараз сенсі цього слова? От коли нарешті, скільки ще країн треба анексувати, відвоювати, вбити людей, Путіним, зокрема, щоб світ визнав Путіна Гітлером номер 2 і почав розмову вже в іншому форматі. А не ми тримали тілами своїх бійців, захисників, атошників спокій всієї Європи. От наша границя. От Україна не дає далі Третю світовій. Как вы думаете, как будут расставлены фигуры? Знаєте, от при цих розкладах чи розстановках, які там будуть відбуватися, насправді нормандський формат, він не несе в собі якихось продовжень. Тобто це початок того, що далі буде обговорюватися, відносно чого буде далі прийматися якась нормативна база, можливо, буде прийматися чи розглядатися. І тут я би не перебільшував, мабуть, ролі взагалі цієї зустрічі, бо далі дуже буде багато залежати від того, як проголосує парламент, чи як буде ще щось відбуватися. А відносно того, чи підтримує Німеччина, Франція, підтримує Росію чи Україну, ну давайте говорити прямо. У нас всі країни вже потрошку починають заморюватися від війни, яка є між Україною і Росією.
хоча вона не названа Украины вы війна. имеете в виду западные Я партнеры? маю на увазі якраз Францію і Німеччину, бо ті економічні санкції, які є там, вони так само відіграють свою роль у їхній економіці. І дуже, знаєте, так якось дивно дивитися, коли у нас санкції є європейські або американські, а Україна в той же час продовжує там які-небудь кроки домовлятися про якісь торгові взаємовідносини. Вот вы затронули тему Крыма, я бы хотела продолжить. Президент Зеленский предложил новый переговорный формат по Крыму. В случае, если в нормандском формате говорить о полуострове не получится. Давайте послушаем президента. Я запитаю на саміті, чи можемо ми говорити про Крим в цьому колі. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Це наша територія, і я б хотів, щоб вона до нас повернулась. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів: Україна, Росія, США. Ну, о вероятности создания переговорной площадки по Крыму уже отреагировали в Кремле. И слушаем пресс-секретаря Путина Дмитрия Пескова. Тут ніякої реакції Кремля бути не може. Будь-яке обговорення теми Криму неможливо. Про це неодноразово говорилося на самих різних рівнях. 6 лет войны с Российской Федерацией, оккупация Крыма, военная агрессия России на Донбассе. Почему нельзя было создать за это время какую-либо площадку и стоило ли ее создавать, отделяя тем самым от Донбасса? Вот такой формат реальный? Не можна відірвати одну частину тіла від іншої, щоб тіло функціонувало 100%. Тому Крим, Донбас – це є одне ціле, в якої б автономії не перебував би Крим за часів перебування в Україні, але як це так, я запитаю, чи можна підняти. Це таке принизлива зараз була формулювання, що насправді мені ще гидніше стало за Україну в плані на міжнародному рівні. Як це так, я запитаю за Крим, чи можна мені, чи не можна? Можна, я там вийду, чи можна мені сказати слово? Що це таке? Що це за формат зустрічі буде? У мене тоді запитання. Ну а вот этот формат, который предложил президент Владимир Зеленский, Российскую Федерацию, Украину и Соединенные Штаты Америки для решения вопроса деоккупации полуострова. Вот такой формат реальный? Я думаю, що реальний будь-який формат, але питання, чи до нього піде Росія. Бо Росія, як показує практика, дуже слабо йде на будь-який. Исчерпающий ответ дал Песков, сказал, что Крым не обсуждается. Песков не хоче участвувати ні в якому форматі, Пескову навіть боляче думати про те, що там могли би розглядатися будь-які питання, бо потім за ті дії, які Росія зробила відносно Криму, відносно українського Донбасу, їй доведеться просто відповідати. І серед тих, хто буде відповідати, є в тому числі Песков. Тому Пескову ні в якому разі цей формат не підходить, але тим не менше, як буде розігруватися карта України взагалі на геополітичній арені, тут дуже багато буде залежати, і, можливо, і Сполучені Штати Америки, вони якось включаться в цей процес і допоможуть Україні з переговорами чи будь-якими подальшими розвитками, подальшими рухами відносно українського Криму. А США заинтересованы в таких переговорах? Вы знаете, тут будет... Извините, я вас перебью. Я сейчас хотела бы подключить к нашей беседе Арсена Жумадилова, главу правления Крымского института стратегических исследований. Арсен ага, салям алейкум. Арсен ага, ну вот слышали заявление президента Зеленского, который предложил создать новый формат по вопросу деоккупации полуострова с участием России, Украины и Соединенных Штатов Америки. Что вы думаете по поводу такого формата, насколько он реальный? Я думаю, что сам факт того, что данный вопрос поднимается президентом Украины, это однозначно позитив, это однозначно стоит приветствовать, потому что в данном случае мы говорим о том, что есть польза от того, что вопрос Крыма в принципе актуализируется. Вместе с тем мы понимаем, что реакция Российской Федерации на данную инициативу уже есть негативная, и она будет такой оставаться. Поэтому, если коротко, то для внутреннего потребителя, то есть для граждан Украины, подобная инициатива и подобные высказывания президента это позитив, но в целом на ситуацию, скорее всего, это никак не скажется, мы это понимаем. На ситуацию скажутся иные факторы, иные действия, которые
пока украинское государство не готово, либо не желает предпринять. В частности, я говорю о Крымской государственной национальной территориальной автономии. Арсен Ага, а вот если уже предложил Зеленский формат с участием США, Америки и России, почему бы тогда уже не созвать стран-подписантов Будапештского меморандума, включая и Великобританию, которые вступили за Украину как гаранты ее независимости? Включая Великобританию, включая Китай и Францию, которые тоже потом присоединились к данному меморандуму своими заявлениями. Снова-таки, мы говорим о мягком праве. Мы говорим о том, что стороны, которые присоединились к данному меморандуму в свое время, они понимали, все, кроме Украины, очевидно, что речь идет о международном правовом документе мягкого права. То есть никого не обязывает ни к чему. И, соответственно, если Российская Федерация не желает, то она не придет, собственно говоря, на ту встречу, на которую ее пригласят, и никто ее не заставит это сделать, потому что нет инструментов притягивания до ответственности, да, то есть привлечения к ответственности за несоблюдение того, что выписано в меморандуме. Поэтому снова-таки то, что Зеленский поднимает данные вопросы, это хорошо, да, потому что мы редко слышим о нем что-либо о Крыме. Но мы должны реалистично оценивать и выстраивать свои ожидания, что данные инициативы на данном этапе времени, они обречены на неудачу, потому что Российская Федерация со своей стороны не собирается приезжать на такие встречи, грубо говоря. Сагулнас Арсен Жумадилов, глава правления Института стратегических исследований, был с нами на прямой связи по телефону. Ну а тем временем спикер Госдумы Российской Федерации Вячеслав Володин, которого вы уже отмечали, заявил, что из состава Украины могут выйти несколько областей. Давайте послушаем. Націоналізм, утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни. Ну, председатель Верховной Рады Украины Дмитрий Разумков ответил Володину, и давайте послушаем его. В Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. Ну, как вы думаете, это какая-то задуманная программа, которая звучит из уст Володина, или же все-таки пустое заявление, за которым ничего не стоит? Ну, по-перше, Володін хай покаже спочатку хоча б одну українську школу в Росії, як на те вже пішло. Якщо він такий вже борець за права малих народів, як він сказав, тому що українців там теж достатньо в Росії. Ну, мы сейчас понимаем, да, о чем идет речь, и тема, которая разогревается с Россией, да. По поводу але Разумкову я порадив би все-таки подивитися на Донбас і сказати, що мрії здійснюються. Тому спочатку треба повернути Донбас, перш ніж Росії говорити, що це всього лише мечта. Це не мрії, це погрози, це прямі погрози на територіальність України. До речі, два слова ще про США. Я переконаний, що Дональд Трамп відмовиться від цього формату, до речі, тому що не йому ризикувати своєю репутацією з Путіним тягатися, який там вже носа свого мокнув, коли той йшов президенти. Це так, до слова. А по нормандської четвірки, до речі, Зеленський заявив про те, що хоче інший Будапештський меморандум, уже, якщо ви в курсі, підписати. А в мене питання, так а що з цим робити? Возвращаясь к Володину, как вы думаете, стоит ли за его заявлениями, если их можно таковыми назвать, конечно, какая-то милитаристская основа? Знаєте, давайте дивитися, всі ті заяви, які робляться російськими державними органами або будь-якими державними діячами, вони несуть в собі форму такого висмикування, однієї з форм гібридної війни, інформаційного висмикування. Сказали, а як відреагують, сказали, а як, чи буде якась протидія, чи її не буде протидії. Я би тут, мабуть, звернув увагу не тільки на всі ті висловлювання, які сказали в результаті висловлювань Володіна українські політики, і тут дуже чітко, до речі, вчора ще заявив Арсен Аваков. А от я би
би звернув увагу на сьогоднішні заяви, в тому числі російських держорганів і представника президента Росії відносно того, і закордонних справ Російської Федерації, відносно того, що до функцій Державної думи Російської Федерації зовнішня політика не належить, і порадили Володіну не вибиватися із загального формату структури державної влади в Російській Федерації. Я говорю про те, що ці заяви безумовно до того були узгоджені, але та реакція, жорстка реакція взагалі відносно того, як це відбувається, вона говорить якраз про те, що підтримки продовження цієї розмови навіть з боку російських чиновників не буде далі. Но вы не расцениваете это как угрозу со стороны России? Типа вы не расслабляйтесь, у вас там на Закарпатье ще русини є? Це є таким частиною гібридної війни відносно того, що давайте спробуємо інформаційні вкиди робити, подивимося, як на них будуть реагувати. І якраз на оці інформаційні атаки працює величезний департамент Федеральної служби Російської Федерації, ФСБшка, і тут немає нічого нового. Такі закиди, вони йдуть постійно. Україні вже так само пора навчитися або вчитися разом реагувати якось на оці закиди і дуже жорстко їх обрубувати. А как действительно Украина должна на это все реагировать? Помните, некоторое время назад Российская Федерация для дестабилизации ситуации в Украине, как говорили эксперты, разогревалась тема русинов, которых, кстати, даже Милош Земан у себя принимал. Вот как с этим быть? Как быть с этой историей? Как Украине стоит поступать? И можно ли этому противостоять? По-перше, на дипломатичному, на міжнародному рівні реагувати, а не словами такими закидатись. І по-друге, не мірятися, хто красивіше відповість, так як Зеленський, Тимошенко, а справді оцінювати це як загрозу і погрозу територіальності України, тому що дійсно ви сказали, що і Закарпаття зараз хитають, і Одесу хитають, до речі, той же самий Труханов хитає. Тому в мене питання до правоохоронних органів, до Служби безпеки України з приводу цих ситуацій. Тобто, там їм робити нічого не треба. У нас, вибачте, кілери розгулюють по вулиці, як себе вдома ходять. Сепари нам, українцям, сепари погрожують нам у Фейсбуці. Ми ж нічого не можемо зробити. Заявки СБУшникам, МВСникам і ГПУшникам нічого не дають, до речі. Тому тут, знаєте, палка в двох кінцях. Нам треба реагувати більш жорстче із правоохоронної точки зору, тому що, як показав бюджет, достатньо грошей, достатньо виділено коштів на правоохоронні органи, щоб хоча б реагувати на це. А у нас хто красивіші фразочки скаже. Той самий Геращенко колись там на відео показав, як він розмовляв з Жириновським. От на цьому все. Відеоролики, красиві фрази, заяви, а у нас Україну роздирають. Мы с вами уже несколько раз затрагивали тему газа. Давайте тогда остановимся подробнее и обсудим, учитывая, что министр энергетики Алексей Оржель рассказал, когда могут состояться следующие газовые переговоры в формате Украина, Россия, Европейский Союз. Давайте послушаем министра. Ми готові до перемовин кожен день. Тобто українська сторона, європейська сторона готові до перемовин кожен день. Які найближчі дати, виходячи з того, я маю надію, що це може бути 5 грудня попередньо. Але, знов-таки, дві сторони готові в будь-який момент. Чего ждать от переговоров? Вы же разумеете, что... Могут ли эти переговоры привести к какому-то результату еще до нормандской встречи? Или же все-таки вопрос газа будет основным на встрече 4 лидеров в нормандском формате? Ми побачили результат Білорусі. Це ж єдиний уряд, було такого ще не було. А з приводу переговорів з Росією газових, знову ж таки, там без політики не обійдеться. От вам нормандська четвірка і газові переговори – це одне ціле. Я тільки не розумію, чому ми так переживаємо, що в Україні немає грошей на газ. Давайте зайдемо на ЖК Печерські Липки і подивимося, що у нас все добре з грошима і у нас всі забезпечені фінанси. Подивіться, по 100 мільйонів гривень застави кидають, перекидають, нардепи, Дубінський 10 мільйонів переплатив. У нас з грошима все добре. У нас просто чомусь людям розповідають, що ми бідна країна. Ми не бідна країна, ми можемо собі дозволити накупляти газу скільки завгодно і умови будуть зовсім інші. Але ні, ми ж повинні вести переговори, Україною торгуватися. Тим паче, якщо
якщо ми таких маємо міністрів, на жаль, я думаю, що там будуть не про українські інтереси закладені. Зараз ще подивимося, що ми підпишемо. А вот что вы думаете по поводу этих переговоров? Потому что некоторое время назад, если помните, Оржель заявлял про возможность прямых поставок газа из Российской Федерации в Украине. И на фоне этого были бурные разговоры и обсуждения. Вот чего ждать действительно от этих переговоров? Могут ли они закончиться не в пользу наших українських національних інтересів? Ну, перше питання. Я дуже проти будь-якої політичної ціни на газ. Політична ціна на газ вже в нас була при Януковичі, коли ми за газ виторгували подальше перебування російського флоту в Криму, і ми побачили, чим це завершилось. Друге питання. Ну, давайте все-таки говорити правду. В Європі газ видобувають в Росії. Росія, коли закачує далі в Європу, а далі ми по реверсу починаємо його повертати. Давайте говорити так, як є. Це так само є російський газ, але ми його купляємо вже в Європі. Відносно переговорів будь-яких, мова йде про дві складові. Перша складова – це відносно того, де ж Україна все-таки купляє газ і за якою ціною. І другий момент є відносно транзиту газ через українську газотранспортну систему, бо в принципі на сьогоднішній день це поки єдина система, через яку газ потрапляє, російський газ потрапляє до Європи. І тут знову таки виникає питання відносно того, наскільки жорстко Україна буде стояти на своїх позиціях, на тій ціні, яка є за транзит газу українською трубою, наскільки жорстко відстоюватиме ці позиції і як цей козир можна буде використовувати в формуванні взагалі ціни на газ для українського споживача. Звідки б вона не закачувалася, бо насправді чи через реверси, чи через ще які-небудь інші процеси. Там ми говоримо, мабуть, про форму оплати за цей газ. А сам по собі газ, газ, коли закачується в трубу, то він в трубі просто знаходиться під якимось певним тиском. Ну, ви думаєте, к Новому году контракт по транзиту газа будет заключен? З Росії? Я думаю, що цю ситуацію за грудень місяць треба все-таки якось закривати, бо іншого варіанту, крім того, що коли договір закінчиться і Україна залишиться без газу взагалі, в нас ситуація не розглядається навіть взагалі, бо далі стане питання про те, що українські міста будуть заморожуватися. Але знову ж таки повторюся, тут важлива дуже жорстка позиція української сторони відносно того, як Росія платить за транзит, де Україна і за яку ціну бере цей газ, бо насправді це далі відображається на дуже багато речей. На нормандской встрече, как вы думаете, будет ли Европейский Союз давить на Украину в вопросе газа, учитывая, что для них это тоже немаловажно? Буде. Приклад тому став ще часів Тимошенко, коли вона під тиском підписувала домовленості, поки Ющенко катався на санчатах там в горах. Тому Європі все одно, яку політичну ціну виставлять Росія виставить Україні, але Європа теж не захоче мерзнути. Тому, на жаль, ще й з такою проросійською політикою банкової і нашої влади, на жаль, ми матимемо до Нового року договір далеко не зручний для України. Але ж зате ми угодимо нашим європейським партнерам, в тому числі і підписантам Будапештського меморандуму. Вы думаете, условия будут обсуждены на нормандской встрече? 100%. Ну, давайте перейдем к еще одной не менее важной теме. Завтра Верховная Рада Украины рассмотрит правки в законопроект про ДБР. Об этом на согласовательном совете сегодня сообщил спикер парламента Дмитрий Разумков. Давайте его послушаем. На жаль, ми не встигли розглянути законопроект про ДБР. В п'ятницю, позаминулу п'ятницю, я розумію, що політичні позиції, вони важливі, однак мені хотілося б все ж таки звернутися до всіх політичних партій та груп, представлених сьогодні в стінах парламенту, щоб не зловживати такими практиками, як перерви, як все ж таки різне. Я знаю, що буде лунати багато критики. Що тут головне? Тут немає навіть якоїсь дискусії. Ми дорозглянемо цей законопроект першим завтра у вівторок. Ну, что вы думаете о будущем этого законопроекта и вообще, на чем перед Новым годом парламентарии должны сконцентрировать свое внимание? На збереженні своєї монобільшості. Тому це все і робиться для цього. Ми до Нового року можемо спостерігати вихід не одного народного депутата, перекуп. Тому зараз і з фракції «Слуга народу». «Слуга народу». Чому так думаєте? Тому що трішки їм дали волі, пора вже і місце їм знати. Ми знаємо з вами чудово, по яким критеріям були
були підібрані народні депутати «Слуги народу». Якщо точніше, без критерії. Як навіть заявив працівник штабу ЗРЗ, ми брали технічних працівників штабів пропрезидентської кампанії ще і набирали таким чином нардепи. Тому ми маємо зараз стайку нардепів, якою вже не управляємо. А от зараз їх прослушувати, там будуть 5-10 приймати закони. А я порадив би спочатку провести повний аудит прийнятих законопроєктів попередніми сесіями, тому що там неможливо жити в Україні по закону. Ти хочеш жити по закону, ти порушуєш інший закон. Тому перш ніж приймати, треба ж не кількістю брати, а якістю. ДБР, функції ДБР і інших перевіряючих органів, що вони дали? Вони нічого не дали, ніякої користі, тільки гроші з бюджету качають. Тому це просто сфери впливу на депутатів, на політичні якісь сили, не більш, не менше. Спостерігатимемо знову цирк, тим паче, хто дав право спікеру відміняти різне. Що значить відміняти? В п'ятницю є таке право по регламенту, що нардеп має право зачитати різне. Там це все відміняється, знову цей реверсний іде поток роботи парламенту безкорисний. Вони зараз просто вибивають собі можливості впливати на нардепів і не більше. Владимир, вы также думаете, что до Нового года основная задача сохранить монобольшинство для правящей партии? Или же все-таки есть законопроекты, на которых нужно сконцентрироваться парламентариям? Я думаю, що зберегти монобільшість – це питання взагалі не до Нового року, а взагалі питання цього парламенту. Бо насправді там є дуже багато тих факторів, які впливають на роботу цієї політичної команди. А друге питання відносно того, що заплановано на цей тиждень, бо Верховна Рада все-таки працює по регламенту, і ті законопроекти, які не внесені, їх не можна голосувати, або ті, які вже проголосовані, мають якісь терміни для того, щоб їх розглянути. Наприклад, якщо то законопроекти пов'язані із Конституцією, щоб їх розглянув Конституційний суд і так далі. Тобто є дуже багато таких нюансів, які пов'язані і саме якраз із конструкцією роботи Верховної Ради. Перший законопроект, який винесли на завтрашнє засідання, це є якраз законопроект про роботу Державного бюро розслідувань. І насправді до цього правоохоронного органу у нас в країні є дуже багато запитань відносно ефективності його роботи, відносно того, що ж там робиться, відносно того, які є результати взагалі з цих всіх моментів. Дуже багато запитань виникає у всього суспільства відносно тих кримінальних проваджень, які зараз є на слуху. От з Марусею Звіробій, з Петром Порошенком. А вот как раз-таки про Марусю Звіробій я и хотела поговорить, потому что волонтер Звіробій, который сегодня вызвали в Госпюро расследований, на допрос не пошла. Ну, слушаем почему. Одразу хочу заявити, що мене розкручує товариш Зеленський за свої гроші, щоб ви розуміли. Ні на який допит я не піду, тому що мені не зазначили у виклику, що в мене має бути якийсь допит. Нехай вони мені напишуть, що ви підозрювана, викликаєтесь на допит, або ви свідок, викликаєтесь на вручення підозри. Тоді я, як громадянка, яка все одно буде не поважати ДБР, може навіть прийду. Я не розумію, по якій причині не займаються людьми, в яких Дастабіза, квартир і Мазератті, у яких проститутки по 100 баксів, які, сиділи за ізнасилування, педофіли, і от этими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Але спочатку змініть свого довбанутого начальника, тому що він не в курсі, чим має займатися його структура. Ну, для начала, как вы считаете, политически мотивированное ли это дело и доведет ли ДБР все-таки дело до логического конца? К чому це все приведет? З одного боку, емоції, я розумію. Я почитав зараз коментарі під зверненням президента Зеленського. Я раджу йому читати коментарі, а не розповідати, що українці його підтримують. Тоді він буде розуміти, наскільки ситуація паткова. З іншого боку, це неправильно. На відео, в YouTube викладувати матюча, погрози. Почекайте, це неправильно. Це неправильно. Не з боку нардепа, не з боку волонтера. Правильно я вас розумію? Погрози – це такі дівчачі, що пустощі, розумієте, посиділи там, кави випили, давай запишемо відео. Це некоректно, це неправильно, це підриває дійсно міжнародний рівень України, тому що є, президент він у нас є, 73%, хай навіть на мальовних плані, там «Слугою народу» серіалу, але вони в нього є, і це невірно, так робити не можна. Якщо ти волонтер, ти представляєш і українців, а українці в нас взагалі-то народ культурний, ввічливий.
Тому це рівень Надії Савченко, босоногої дівчинки, розумієте, теж це некрасиво, некоректно. Не гоже погрожувати президенту України, розповідати, принижувати його такими словами. Це некрасиво. Как вы считаете, доведет ли ДБР это дело до логического конца? Чем это все закончится? Дивіться, я би тут розділив на декілька моментів. Перший момент – це оця етично-моральна сторона, там, де там як на це реагує президент, як на це реагує президентська команда. Другий момент відносно тих висловлювань, насправді, які висловлюють ці дві жінки відносно очільника нашої держави. І тут можна дуже багато дискутувати з цього приводу, але я від оцінки цієї відійду і хотів би зачепити ту сторону, дуже коротко, ту сторону, яка відноситься до кримінального законодавства. Тобто висловлюваннями оцими вони перейшли вже ту межу, яка діє в полі кримінального законодавства, тобто це є порушення закону. Але з іншого боку, аж настільки включатися і проводити обшук, а що там слідчі ДБР намагалися знайти. Тобто є висловлювання, ці висловлювання самі по собі є порушення закону, а що далі намагаються знайти? Є підтвердження тому, чи не є підтвердження, чи є вдома якісь знаряддя у Марусі Звіробій, відносно яких вона, чи за допомогою яких вона щось планує скоїти, тут злочин вже закритий. Спасибо. З точки зору кримінального права. Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України, також Олексій Оскар, голова ВГО Євростолиці. Дуже дякую вам. А я вынуждена завершать этот блок. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжает «Заман». Смотрите, не переключайтесь. Сьогодні у Прайм Муждабаєв Олена Зеркаль, заступниця міністра закордонних справ України. Чому Лана Зеркаль пішла у відставку? Що чекає на позови України проти Росії у міжнародних судах? Який зовнішньополітичний курс обрав Володимир Зеленський та чого очікувати від нормандської зустрічі? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли западные партнеры тоже.
О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился. Причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Понеділок, 2 грудня, 2111-й день окупації Криму Росією. Підбиваємо інформаційні підсумки дня сьогоднішнього. Я, Оксана Дворецька, вітаю вас і далі розкажу, зокрема, про таке. Не віддамо свої і готові прихистити кілька російських областей. Розкажемо про реакцію на скандальну заяву спікера Держдуми, що через утиски малих народів зі складу України можуть вийти кілька областей. Отримав ключі від нової квартири і вже повісив на балконі синьо-жовті стяги. Колишній бранець Кремля Володимир Балух справив новосілля у Києві і поспілкувався з нашими журналістами про Крим, родину та повернення. Кращі пісні за 10 років сольної кар'єри. Джамала влаштувала ювілейний концерт. Аншлаг у залі, шанувальники зі всього світу, пісні, які стали хітами, та зізнання у любові до Криму. Про мир на Донбасі треба домовлятися з Путіним напряму. Про таке у традиційному відеозверненні просто з бігової доріжки заявив президент Володимир Зеленський. Він розповів, що особиста зустріч із російським керманичем може відбутися під час саміту Нормандської четвірки у Парижі. Його глава держави назвав перемогою, бо очільники України, Росії, Франції та Німеччини зберуться вперше за останніх 3 роки. Говоритимуть у Єлисейському палаці про завершення війни на Донбасі. Із Парижу Володимир Зеленський сподівається привести конкретні домовленості про звільнення з російських застінків усіх полонених українців і повернення окупованих територій. Війною ніхто нікуди не може піти, не хоче піти і втрачати ще сотні тисяч людей. Ми не можемо собі це дозволити, тому тільки дипломатія. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорій втрачаєш, але ти на місці. Меджліс вимагає від президента Володимира Зеленського під час зустрічі у нормандському форматі порушити питання повернення окупованого Криму. Адже, за словами глави Меджлісу Рифата Чубарова, останнім часом глава держави про деокупацію півострова взагалі не говорить. Тож, якщо 9 грудня у Парижі президент публічно і на весь світ не оголосить позицію України щодо тимчасово окупованого Криму, це може стати початком територіального розколу України. При принятии какого-то итогового документа по встрече, там обязательно необходимо употребить фразу, что решением проблемы взаимоотношений между Россией и Украиной должно быть полное восстановление территориальной целостности Украины в международно признанных ее границах. Но я бы думал очень нецелесообразным
отдельную встречу тет-а-тет Путина и Зеленского. Потому что мы имеем дело с лжецом, с коварным врагом. Поэтому очень важно, чтобы здесь было присутствие западных стран тоже. Російська сторона буде інтерпретувати умовчання Криму чи промовчання про Крим як таке, що нібито Україна вже погоджується з втратою Криму. Не треба давати цим російським агресорам такого шансу. Можете лише мріяти. Так, спікер парламенту Дмитро Разумков відповів на скандальну заяву свого російського колеги В'ячеслава Володіна про можливий вихід зі складу України кількох областей, нібито через націоналізм та утиски малих народів. Цих малих народів, так само як і великих чи середніх, в Україні не існує, зазначив Дмитро Разумков. Є лише єдиний український народ, і Росії не варто сподіватися, що Україна поступиться своїми територіями. Хотів би зазначити, що в Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрія. І ми, як держава, ми, як Верховна Рада, будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб об'єднувати та консолідувати суспільство. Спікер Російської Держдуми В'ячеслав Володін припустив, що через нібито постійні порушення прав і свобод малих народів зі складу України можуть вийти низка областей. Ця заява була відповіддю Кремля на зрив українською делегацією виступу кримського колаборанта, депутата Держдуми від окупованого півострова Руслана Бальбека на форумі ООН у Женеві. В нашому уряді своєю чергою запропонували прихистити кілька російських областей задля відновлення історичної справедливості. Володін погрожує виходом областей із складу України. Вимушений його засмутити. Ніхто нікуди не вийде. Натомість готові прийняти пару областей РФ для відновлення історичної справедливості, демократичного управління і запровадження європейських стандартів життя. Нідерланди звинуватили Росію у свідомій відмові видати їм Володимира Цемаха. За словами тамтешньої прокуратури, російська сторона дозволила бойовику виїхати з країни, щоб не видавати його Амстердаму. Володимир Цемах – один із підозрюваних у причетності до збиття Боїнга MH17 в небі над Донбасом. 7 вересня Україна передала його Росії під час обміну полоненими. Згодом стало відомо, що Цемах залишив Росію та повернувся на окуповану територію Донбасу. Прокуратура Нідерландів надіслала до Москви запит про його тимчасовий арешт, утім жодної реакції не було. Зазначу, що суд у справі про збитий російськими найманцями з російського Бука малазійський Боїнг у Нідерландах розпочнеться вже в березні наступного року. На допит з іграшковим кулеметом. Волонтерка Маруся Звіробій таки прийшла сьогодні до Державного бюро розслідувань, але допитати її слідчому так і не вдалося. Вона залишила лише документи у канцелярії. Про це повідомили у прес-службі ДБР. Там Марусю Звіробій в якості свідка мали допитати у справі про погрози вбивством президентові. Все через відео на Фейсбук-сторінці волонтерки. У прямому ефірі вона разом із нардепкою Софією Фединою обговорювали, чим могла б скінчитися поїздка Володимира Зеленського на передову. Біля ДБР волонтерку чекали її побратими і з собою принесли іграшкову зброю, схожу на ту, яку слідчі ДБР вилучили під час обшуку вдома у Марусі Звіробій. Той пістолет, до слова, належав її маленькій доньці. Сама волонтерка справу проти себе назвала наступом на свободу слова і спробою влади залякати її. Переслідування мене є однозначно наступом і на свободу слова, тому що я маю право говорити все, що я думаю в цій країні. До мене приходить маски-шоу додому не лише для того, щоб залякати мене. Мене не залякаєш, я вам наказую
Росію не можна боятися. Треба боротися. Лінію фронту перемістили сюди. І перемістили прямо в мою хату. Поліція вийшла на замовника вбивства депутата Київської облради В'ячеслава Соболєва. Про це повідомляє видання «Українська правда» із посиланням на власні джерела у правоохоронних органах. Напередодні автівку Соболєва обстріляли у самому центрі Києва. Куля поцілила в голову його 3-річному синові. Хлопчик помер у кареті швидкої допомоги. В Нацполіції сьогодні заявили про затримання ймовірних виконавців убивства. Відомо, що 2 затриманим молодикам 18 та 19 років. В'ячеслав Соболєв родом із Єнакієвого. Він відомий донецький бізнесмен, засновник однієї з перших торгових мереж «Обжора». У 2010-2011 роках був заступником голови НАК «Нафтогаз». У 2015-му обраний депутатом Київської облради від блоку Петра Порошенка. Очевидно те, що вбита дитина, тому порушено друга частина статті 115 «Вбивство дитини». Ми кажемо про те, що було порушено фактично відразу після скоєння злочину. Коли зараз ймовірні виконавці затримані, слідчі будуть працювати, процесуальні керівники, і кваліфікація, можливо, в подальшому буде змінена. Так ми розуміємо, і це одна із версій, що причиною вбивства, причиною цього фатального пострілу стала фінансово-економічна діяльність батька. Але коли будемо вже отримати докази, отримати всю інформацію, хочу сказати, що на цьому робота не зупиниться, і, звісно, поліцію нічого не зупинить, щоб знайти замовників цього вбивства. Закон про всеукраїнський референдум, за яким визначать, чи можна буде іноземцям купувати українську землю, народні обранці не встигнуть ухвалити до Нового року. Про це заявив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Цієї середи у парламенті відбудуться загальні громадські слухання щодо відкриття ринку землі в Україні, і за їх результатами запропонують нові поправки до законопроекту. Раніше у «Слузі народу» заявляли, що сам закон про ринок землі мають ухвалити у грудні цього року, а референдум щодо відкриття ринку іноземцям у разі його ухвалення може відбутися не раніше 2024 року. В законопроект про ринок землі були внесені правки щодо референдуму для того, щоб відкривати ринок для іноземних інвесторів. І це відбудеться лише після всеукраїнського референдуму. Оскільки сьогодні так питання не стоїть, то і питання референдуму можна трошки відкласти, однак це не свідчить про те, що ми будемо відкладати його в довгий ящик. В окупованому Джанкої сьогодні не вийшов на рейси жоден автобус. Єдине в місті підприємство-перевізник відмовилося виконувати свої зобов'язання. Як заявили в окупаційній адміністрації, компанію буцімто не влаштовують тарифи на перевезення та компенсація за пільговиків. Чи відновляться автобусні перевезення у Джанкої, наразі невідомо. Про інші події в окупованому Криму дивіться далі в огляді. В окупованому Криму занепав бізнес зіркової співачки Софії Ротару. Її віллу «Готель Софія», що розташована на набережні окупованої Ялти, закрили. Буцімто для масштабного ремонту. Реконструкцію планують завершити до 1 травня 2020-го, до старту нового сезону. Але ширяться чутки про продаж вілли. Для цього є як економічні, так і політичні підстави. Зокрема, бізнес не дає дохід. Після анексії Криму готель із вартістю номера у понад 30 тисяч гривень стояв напівпорожній. Проте продюсер Ротару Андрій Разін впевнений, закриття вілли пов'язане із цькуванням співачки у Росії. Воно розгорнулось після того, як з'явилася інформація, що буцімто Софія Ротару перерахувала кошти на підтримку воїнів АТО. Але нещодавно стало відомо, що співачка братиме участь у концертах до новорічних свят. І її концертний директор завчасно заявив, що ніяких бійців АТО вона не підтримувала. Гальмував авто власним тілом. У селищі Октябрьське Красногвардійського району окупованого Криму дільничий інспектор зупинив підозріле авто для перевірки документів водія. Кермувальник виявився на підпитку, тож спершу нецензурно облаяв поліціянта, а потім стрімко рушив прямісінько на нього. Правоохоронець опинився на капоті транспортного засобу та не розгубився. І навіть попри високу швидкість зупинив авто. Як згодом з'ясувалось, водія вже раніше позбавляли прав. Тепер йому загрожує до 2 років позбавлення волі.
3 грудня Білогірський районний суд окупованого Криму вирішуватиме, закривати на 90 днів чи ні парк левів «Тайган» скандального підприємця Олега Зубкова. Тварини в парку буцімто не щеплені від сказу, а власник парку до того ще й ухиляється від сплати податків. Утім, Олег Зубков переконаний, його бізнес намагаються відібрати. У рейдерстві звинувачує кримську окупаційну владу. Вона буцімто робить все, щоб парк збанкрутував. Постійно проводить перевірки та виписує штрафи на сотні тисяч, а то й мільйони рублів. Тоді як за аналогічні порушення в інших звіринцях накладаються штрафи в межах 4-10 тисяч рублів. Свою позицію він намагався пояснити місцевим пропагандистам, але все закінчилося скандалом. На запитання так званих журналістів телеканалу «Мілет» про його орієнтацію Зубков заявив таке. «Милет, занимайтесь своей работой, вот это своим, и не говорите здесь». Олег Зубков – колишній соратник Юлії Тимошенко, але у 2014 році вітав анексію Криму. Заявляв, його бойові леви захищатимуть півострів. Та відколи побив глечики із владою окупантів, вже відвідав понад 500 судових процесів. Тепер заявляє, що всі часи життя за України не стикався з такою маячнею, як за окупації півострова. Вікторія Бойко, Заман, АТР. Спільне свято у Фастові, що на Київщині, відзначили річницю передвступного договору. 1 грудня 1918 року на місцевій залізничній станції лідери УНР та ЗУНР підписали документ, який передував акту злуки. За ним українські землі від Сяну до Дону об'єдналися у єдину державу. Історичну дату відзначили символічно українськими та кримськотатарськими піснями і танцями. Організатори кажуть, така дата – черговий привід нагадати про самобутню культуру двох народів, про історичну пам'ять та національні традиції, розкаже Владислав Стужук. Станція Фастів. Кілька десятків людей зібрались, щоб згадати події 101-річної давнини та покласти квіти до меморіалу злуки. Серед них міський голова Фастова Михайло Нетяжук та голова меджлісу Рефат Чубаров. Тут 1 грудня 1918 року представники двох частин розділеного народу з УНР та ЗУНР домовились про об'єднання і створення Соборної України. Місяць по тому Центральна Рада четвертим універсалом оголосила про створення єдиної держави. А ще за 2 тижні, 19 січня 1919 року, Михайло Грушевський проголосив Соборну Україну на Софійському майдані Києва. Поява самостійної держави заважала більшовикам, і у підсумку їх навала знищила зародки державності. Голова меджлісу Рефат Чубаров проводить аналогії з сучасністю. Каже, зараз українці мають бути єдиними, щоб не допустити втрати держави. Коли в тебе свій дім, в тебе там обов'язково з часом все буде нормально. Якщо в тебе розруйнували дім або забрали половину того дому, ти ніколи не будеш жити щасливо. Ви зобов'язані вистояти не для того, щоб ми повернулися, бо це умова нашого повернення, а для того, щоб з вами не поступили так, як поступали з нами, да і з вами також. На сцені Фастівського палацу культури місцеві танцювальні колективи та кримсько-татарські гості. Кримська родина – це діти захисників України та тих, кого окупаційний російський режим примусив покинути півострів. Тут, на материковій частині України, вони бережуть національні традиції через пісні і танці. Матайляр, хайтарма, танець з глечиками. Разом з українськими друзями діти демонструють культурний спадок кримсько-татарського народу. Сльози і аплодисменти. Пісню «Україна – це ми» у спільному виконанні українських та кримсько-татарських дітей зал слухає стоячи. концерті ще що просто все чудово. Все понравилось, отличний колектив. Взагалі мені найбільше сподобалася кінцівка концерту, тому що і всі номера до цього були оригінальними, проте сама кінцівка була
висвітлена любов'ю до України, і це була дуже гарна картина. Місцева публіка вже добре знайома з кримсько-татарськими традиційними танцями і піснями. Колектив кримської родини – постійний гість у Фастові. Мета концерту, каже мер міста, популяризувати культуру кримських татар та показати самобутність корінного народу України. Незалежно від будь-яких культурних особливостей, мовних, релігійних, але всі ми українці, ми всі єдині, ми всі прагнемо будувати єдину, соборну, незалежну державу. Збережеться кримсько-татарська нація, збережеться Україна, включно з Кримом. От гарантією є те, що тут, в Фастові і по всій Україні, люди пам'ятають своїх попередників. Нам зараз головне, щоб оце пробудження українське сталося якомога скоріше і щоб воно було таким монолітним. І тоді все буде добре. Понад 100 років тому Україні не вдалося відбутися як державі. Чвари всередині і той самий ворог, що і сьогодні. Зараз на окупованих територіях Росія знищує передусім національну ідентичність. Відтак саме традиції та культуру слід зберегти на вільній частині України. Владислав Стожук, Іслам Пінка, Заман, АТР. Новосілля Володимира Балуха. Колишній політв'язень отримав ключі від нової квартири у Києві. До оселі увійшов із оберегами, а на балконі вже вивісив синьо-жовті стяги. Майже 3 роки тому український прапор він повісив і на своєму будинку в анексованому Криму, за що і був заарештований окупантами. Чи планує до нової оселі з анексованого півострова перевести родину та чи вірить у повернення до Криму, розпитала колишнього обранця Кремля наша Вікторія Козуб. Із сумками та синьо-жовтими прапорами колишній політв'язень Володимир Балух прямує до нової оселі. І ось вони – перші кроки по уже своїй квартирі і перші враження. Картина мені залишилась. Та першим ділом колишній бранець Кремля поспішає до балкону, аби вивісити українські стяги. Давай почнемо з цього балкону. Майже 3 роки тому за демонстрацію у такий спосіб державного прапора України в окупованому Росією Криму до оселі Володимира Балуха постукали ФСБівці та заарештували його. Тож нині, каже, складно підібрати слова, аби описати свої відчуття. Без емоцій, насправді. Просто із чувством виповненого долга. Я тепер зараз залишу цю лоджію. Знаєте, якби в країні була інша ситуація, якби ми розуміли, що ми йдемо, крокуємо до перемоги, а не здаємо позиції, то емоції були б кращі, звичайно, більш піднесені. А зараз, нічого, бачите, прапори. Зараз 2 нових прапори в Києві з'являться, українських, так що все буде нормально. До нової квартири колишній політв'язень привозить із собою скляний синьо-жовтий тризуб та обереги. Знімальна група АТРу дарує і свій презент на новосілля. Все, тепер можна вселятись. Пане Володимире, і даруємо наш прапор, кримсько-татарський, бачите, для того, щоб нагадував, що Крим – це Україна. А ще у подарунок Володимир Балух отримує вишитий рушник. Вишиваний рушник, він це символ України. Саме перше, що було в хаті, це була ікона. Ікона в рушнику. Я бажаю тільки добра і щастя. Я знаю, якщо буде щасливий Володимир, який любить Україну, в Україні буде все гаразд. Бо поки не гаразд, він щасливим не буде. Опісля емоції трохи вщухають, бо беремося говорити про ще важливіше – український Крим та родину Володимира Балуха. Нині на окупованому півострові лишилася його мати, син та онука. По першій змозі їх планує забрати до Києва. Однак сам вірить, колись таки ще зможе відвідати батьківську хату та сходити на могилу батька, який похований в анексованому Криму. Сказати, що мені не важко, теж не можна цього, бо зрештою, там моє життя до війни, життя до цих всіх подій, і взагалі там дитинство, там могила батька. У мене немає відчуття, що я більше ніколи не побачу там своєї землі, що я ніколи більше з кримськими степами не походжу. Коли ти все життя прожив і для тебе стала така річ, що 300 днів на рік сонячні, цього не вистачає насправді.
кримського тепла, кримського сонця не вистачає. Володимир Балух повернувся до України 7 вересня цього року. Із 2017-го він незаконно утримувався у місцях несвободи і був засуджений за надуманими обвинуваченнями. Бувши закратованим, каже, починаєш більше цінувати особисту свободу і не тільки. Давайте я відверто скажу. Найбільше ти цінуєш, коли ти взагалі занурений сам в сам. В тій ситуації, там найбільше цінуєш. Тут просто не вистачає часу на те, щоб зупинитись. Це щастя насправді. Жити в країні таких людей. Різні за віросповіданням, навіть за національними ознаками, різні люди. Але настільки українські, як я це розумію, всередині і назовні. Інколи просто в спілкуванні купол так тебе накриває, оцього якоїсь благості навіть космічної. У російських застінках, розповідає, пережив чимало, зокрема і тортури. Тож, аби не допустити подібного в Україні, разом із Миколою Карпюком заснували організацію, яка виявлятиме факти знущань над ув'язненими. А ще у планах розробити цілий законопроект, який дозволить закратованим не тільки працювати за фахом і вчитися, а щотижня бачитися із рідними. Вікторія Козуба, Лі Керімов, Заман, АТР. Кращі пісні за 10 років сольної кар'єри. Джамала влаштувала ювілейний концерт. Аншлаг у залі, шанувальники зі всього світу, пісні, які стали хітами, та зізнання у любові до Криму. Про атмосферу ювілейного концерту та який сюрприз співачці підготували фанати, розкаже Олена Царенко. На сцені Жовтневого палацу Джамала представила свої кращі пісні за десятилітню творчість. Лунатимуть пісні англійською мовою, українською, кримсько-татарською. У залі аншлаг. Глядачі та її родина співають разом пісні, які стали хітами. «Крила», «Сумую», «Кохаю», «Заплуталась» – це я, Джамала. Разом з артисткою на сцені лідер групи «Бумбокс» Андрій Хливнюк та група «Даха Браха». Я кайфую от того, что я делаю. Я делаю музыку, которая прежде всего резонирует со мной, внутри меня, с моим взрослением, с моими изменениями, как человека, как музыканта, как мамы. Джамала вийшла на сцену, щоб відзначити ювілей. 10 років з моменту виступу на «Новій хвилі» у 2009-му. Відтоді вона починає виконувати пісні у стилях джаз, соул, фолк, а також пише електронну музику. На концерт її шанувальники приїхали з усіх куточків світу. Співачка їх називає «Мої пташки». Ті, аби показати своє захоплення Джа, розклали по залу 800 білих паперових голубів. Фан-спільнота, яка дуже любить, цінує, поважає Джамалу. Її творчість і її як людину. І ми вже дуже давно захоплюємося її творчістю, і вона надихає в нас. Джамала – это такой свет и такая особенная энергия. Ее музыка обладает силой, способна відкрити любое серце. А ще Джамала щиро зізналася у коханні кримчанам та Криму. Салям алейкум, Крим. Привіт всім, хто мене чує, бачить. Я вас очень люблю, всегда скучаю, всегда вижу и знаю, как хочется вам быть ближе, как вам хочется и написать. И я все время, благодаря Инстаграму, на самом деле, я вижу каждую реакцию, я вижу вашу любовь. У 2016 році співачка виконала пісню «1944» і стала кращою на пісенному конкурсі «Євробачення». Композицію присвятила депортації кримських татар. На її написання надихнула бабуся, яка пережила геноцид. Пісня пам'яті, так її називає сама Джамала і вкотре виконує на своїх концертах. На біс разом з глядачами цю пісню вона виконала зі сльозами на очах. Олена Царенко, Юрій Комаров, Заман, АТР.
Такі новини цього випуску. Прямий ефір на АТР триває, тож не перемикайтеся. Дякую за увагу і до зустрічі. Сьогодні у Прайм Муждабаєв Олена Зеркаль, заступниця міністра закордонних справ України. Чому Лана Зеркаль пішла у відставку? Що чекає на позови України проти Росії у міжнародних судах? Який зовнішньополітичний курс обрав Володимир Зеленський та чого очікувати від нормандської зустрічі? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, yırcısı. Benim adım Çüberek Çınafer, kemiklerim pişiremde zaten. Beni çoktan bile buldun pepe, umuyorum zorladın ya. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlığım sızları bağım. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Edip Bahçesaraylı hakkında. Залізна завіса, 2 світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР.
Merhaba saygılar телеканалының телесейіршілері. Бүгін программасына сейір етесіңіз ве біз келечек ярым саат девамында Қырым ве Қырым etrafında yüz bergen sonki haberlerini muzikere etmege planlaştırdık. Onun için siz de hazır olsanız keliniz başlayық. Зеленский Нарман Корошева арфесінде мұражатта bulundu. Украина президенті Қырым бойынша яңы музакерелер форматыны теклиф етті. Русия Девлет Думасының спикері Украинаға яңы қорқызулар сеслендірді. Студиямызға тәшриф бұйырған мұсафирны тақдим етмеге азырым. Қырым татар милли межлис азасы ве Қырым татар ресурс мерkezінің ел басшысы Ескендер Бейбариев. Селям алейкум, хош келдіңіз. Алейкум селям, хош болдық. Іште анонста ешітілген хаберлерден келіңіз башлайық бізім субетімізні ве бірінші хаберні шуны айтмаға істередім. Бүгін Украина президенті Владимир Зеленский өзінің невбеттеке видео мұражатында кележек Нарман Корошевінде насыл суаллер музакере етілежеге ве насыл суаллер көтерілежеге мәселесіні айтты. Келіңіз діңлейік. Мені доверяєте. Сіз маңа ишандыңыз ве ишанасыңыз. Иханет yok ве olмай жақтыр. Ләкин мен өзімі да чоқ құветлі. Емін исетсем айнен ойле. Құветлі шекілде өзімні Корошевде алып баражам. Чүнки білем ки арқамда маңа ишанған бұйық ве мұстақыл халқым бар. Бұл пек мұйым. Кімсеге инанманыз, женг yolda келдір. Кімсе савашқа кетіп, yüzlerce bin insanlarına жоймаға істемей. Біз бұны yapmamız, тек дипломатия. Ми не можемо собі це дозволити, тому тільки дипломатія. Aslında Kırım Tatarlarının Milli Meclisi'nin деп айтайым, bu Narmан Корошевінден beklentileri neden ibaret? Başından evet siz gösterdiğiniz anonsta Milli Meclis'in reisi söylegeniydi. Evet bu Narman formatta bu Koрошев'ta evet mutlaka çıkarmaya gerek Kırım meselesi. Aman çıkaracaklar ya da yok bu başka mesele. Çünkü siz bilirsiniz Rusya taraftan şınçık olar stiller başından böyle Koрошев yapmaya. Aman olar oyunlar yaparlar. Çünkü olar gösterirler Ukrayna'ya gerek bu Koрошев'ler, Rusya'ya gerek mi? Aman men söylemek isteyeyim bu... Rusya'ya gerek mi bu Koрошев? Rusya'ya gerek. Rusya'ya gerek. Aman olar öyle oyunlar gösterirler. Niye sebepten ben öyle şey aytam? Çünkü şimdi su meselesi büyük problem var. Kırım'da. Evet, Mart ayında büyük problemler olacak. Şimdi bu iktisadiyat sanksiyalar ve başka sanksiyalar baskı etti Rusya'ya. Onun için onlar istiyorlar bu sanksiyalar yok etmek için. Ama Kırım'ın Aman onlara göstermeye gerek. Evet, onlar Kırım hakkında laf olmayacaklar. Ve men asıl düşünüyorum Rusya'da olacağım bu Narman formatı ya da yok Allah da bilir. Çünkü biz görüyoruz evet Fransa tarafından, Frankistan taraftan, bu Almanya taraftan ve Ukrayna taraftan aytalar bana 9. dekabrda hizmet olsa olacak. Ve Rusya şimdi onlar aytalar evet olacak ama siz işitkenidiniz Peskov ne söyledi? Belki Putin ve Zelenski Koрошев olacak. Belki onlar tanış olacaklar. Ama bakınız ne onlar aytalar. Birinciden onlar hem iktisadiyat taraftan gösterirler gaz meselesi. Ne sebepten onlar gaz meselesi gösterirler? Çünkü 31. dekabrde bu anlaşmaya bu sonu olacak. Ve onlar bu bir ekonomik ya da iktisadiyat taraftan bu baskı yapmaya çalışıyorlar. Avrupa devletleri. Da, bu meselede hem Avrupa'da interesi var, hem Ukrayna'da interesi var. Ama Ruslar, вот они сейчас вот настолько выстраивают позиционно дипломатические свои ходы и пытаются прощупывать, как будет реагировать Украина. И если их в преддверии нормандской встречи не будет устраивать, они найдут любую причину, чтобы обвинить Украину
и отказаться от этой встречи. Поэтому я думаю, что до последнего момента мы еще можем ожидать, что может быть срыв этой встречи. Бұл күнлері жоқ мирақлы да Зеленскийнің теклифіні ешіттік, о бұны біз Қырым меселесі ақында лаф еттік те, іште о меселеден де девам етпенге естердім, чүнки Украина президенті Владимир Зеленский кеченлері Қырым бойынша тешкіл етілейджек, тешкіл ете білейджек, бойле бір яны бір форматны теклиф еткен, демек бұл форматта үч девлет кіре біле бұл форматқа. Насыл девлеттер келіңіздің дейік? Саммитте бұл черчеведе Қырымна музакире ете білежекміз ма деп сұрайжам. Йоқ деселер демек біз Қырымна музакире етмек үшін башқа бір формат тешкіл етеміз. Бұл бізім топрағымыз ве мен оны бізге қайтмасыны істейім. Менім жесіне Қырым меселесіне Американы давит етмек керек. Мүмкін. Фікірімже Америка, Русия ве Украина форматы ола біле. Әлбетте ки Русияның президентінің спикері Дмитрий Песков құру қалмады ве жевабны енді тезден берді діңлейік. Кремльнің бұл меселеде реакциясынан олмасы мүмкін дегел. Қырымнан музакире етілмесі имкансыздыр. Бұл ақта чешет түрлі севиелерде лаф етілді. Деп іште жевап берген Песков, оны біз затен сізнен лаф еттік. Русия не япсады іште бұл меселеріні четлештірежек, лаф етмеге істемейжек, ләкин кенеде. Бұл Америка Бірлешкен Девлетлері, демек Русия ве Украина форматы сізін же тешкіл етіле білемі Қырым меселесіні музакире етмек үшін? Сіз өзіңіз ішкен едіңіз, олар Русия бұл Қырым ақында олар айталар Қырым меселе чездік, тамам. Қырым меселеге қайтмажамыз. Аман әбет башқа тарафтан бақмай керек. Әбет Америка қошма штатларымыз, штатлары біздің Украинаға яқын ве дестек ете бүтін дипломатик, бүтін дүнияда. Аман бұл көрішіп айтқанында Русия іштірак етмек олмақ керек. Америка іштірак етежек ме? Ақылыңызда ма Трамп Зеленскийнен көрішкені вақыт? Оне айты Қырым меселесінде мен умут етем ки сіз Путиннен бұл меселені чезерсіз. Бұл Трамп айта, аман Американ сиясеті біраз башқа. Бұл жұмхур башқаны айтқанына, аман оларда бір сияси система бар. И бұл сияси система бұл біраз башқажа баха бұл меселеге ве әбет шыншық яқын заманларда 25 елі олacak бұл Будапешт меморандум ақында. Бұл тек Будапешт меморандум дегел. Бұл анлашмаға, бұл нуклеясыз девлет олмақ үшін бұл анлашмаға. Украина 25 ел әвел бұл ағырнашламаға кірді. Он үшін сондра бұл дестек үшін, яда гүвенлік үшін, безопасность. Он үшін олды бұл Будапешт меморандум. Аман мен белесем президент, Украинаның президенті керек кеді айтмаға Америка қошма штаты, Франкистан, Чин, бер-бер бір более тогырек маса олмақ керек. Чүнки бұл Будапешт, чүнки ве Грет Британия, чүнки бұл меморандумда более моделер бар. Біріншіден, бұл егер проблем Украинада шықса, бір консультация yapmak керек. И эти страны должны активно участвовать в консультациях. Екінші меселе, бұл по Совете Безопасности они должны системно поднимать этот вопрос. Біз бұл нақында чоқлаф етеміз. Енді 6 жылдан берле бұл Будапешт меморандумы меселесі көтеріле Русия Украинаға басқынты yapmaға башлағандан берле. Ләкин егер Русия бұл кібі іште биянатларыны берсе, не көрішіп, не де Қырым меселесіні музакире етмеге істемесе ве бармай жағында біз білеміз Қырым меселесіне дайыл бір музакирелер үрсетілсе, не манасы бар? Демек Зеленский бош лаф айта, яда не? Яда анламай бұларын. Но Зеленский мен белесем, дипломатик тарафтан көстермеге мына Украина азыр, Украина стей бұл меселен чезмеге, аман Русиядан тарафтан бірші yapмайлар ве олар стемейлер. Чүнки мен демес насы суал пейдалы. Егер Будапешт меморандумының бір кувветі күші олсайды, затен 6 ел евелсі бұларының олмасына олар изин бермез еділер. Шымды топланып бір чезе білежеклеріне шынасыз? Бақыңыз, бұл Будапешт меморандум куветі бар.
Куветы var ve kuvveti devamı olacak. Aman. Bu Budapeşt memorandum içinde madde değil. Один из участников Будапештского меморандума является Российская Федерация. Российская Федерация является и постоянным членом Совета Безопасности ООН. Вот здесь и возникают определенные проблемы. И то, что в прошлом году в резолюции Генеральной Ассамблеи ООН появился пункт по Будапештскому меморандуму, это есть серьезный и важный посыл. Да, это было на 5-м году на тот момент. И поэтому оккупации Крыма. И поэтому все эти процессы постепенно идут. Я просто хочу обратить внимание на следующее. На самом деле сегодня сама Российская Федерация заинтересована в переговорном процессе, заинтересована в том, чтобы каким-либо образом обыграть ситуацию с целью снятия санкций и подачи воды в Крым. Вот как раз-таки Украина должна быть принципиальной в этих позициях. В позициях продолжения санкций и в позициях не подачи воды в Крым. И это как раз-таки будет важным посылом для того, чтобы позиции Российской Федерации ослабевали, и, соответственно, мы могли бы приближаться к формату Будапештскому или к формату Женевскому. Егер Русия үшін бұл бұйым олса, Украинаға бір шарт қоша жақта, бір шей бережек те бұның үшін не ола біле? Çünkü ne için sorayım? Buna aytalar ki, eğer Kırım'a Ukrayna su berse, Rusya misal olarak hazır olur siyasi mabuslarını yollamağa. Sizce böyle bir anlaşmağa gitmek mümkün mü? Здесь, когда мы говорим, опять же, вот, когда мы говорим, что на что могут поменять, да, или цену вопроса. Мы слышали и цену вопроса, когда и украинские олигархи заявляли, вот если вам 100 миллиардов предлагают, то почему бы нет? То есть своего рода и цену Крыма пытались показать. Но здесь должно быть сильное гражданское общество Украины, это раз. Должна активно работать экспертная среда, которая должна четко показывать, какие процессы сегодня происходят. Конечно же, сильная и четкая позиция Меджлиса крымско-татарского народа должна быть. И то, что Меджлис крымско-татарского народа принял заявление, где напомнил, что Крым, территория Крыма и акватория прилежащих вод морей Азовского и Черного морей являются собственностью крымско-татарского народа, и без согласия с его представительным органом не могут быть или все договоры ничтожны. То есть это определенные посылы к тому, что крымско-татарский народ является субъектом международного права, оно так на самом деле и есть. И с другой стороны, мы напоминаем украинской власти, что сегодня, если Украина не будет продолжать политику деоккупации Крыма, то, соответственно, здесь она теряет вообще силу субъектности в этих процессах. Yayınımda Ақтемаға Чигоз böyle bir şey айтты ki, eğer ki keçken akimiyet Kırım Tatarlarını халқара чеші түрлі teşkilatlarının tedbirlerini alıp ketip Kırım Tatarlarga söz berse, bu akimiyet böyle yapmay ve hatta Tış işleri nazirligi Kırım Tatarlarının bir muzakereler yürsetmeyip, olarının bağda degil doğru mu bu? Yani tış tedbirlerge Kırım Tatarlarının iştirakı için Tış işleri nazirligi sizden muzakereler yürsetmeyip mi? Biz evvelden айтқан едік, вообще крымские татары должны быть представлены и на всех международных площадках. И я лично говорил, и позиция была Крымско-татарского ресурсного центра о том, что во всех международных встречах, в делегации украинской обязательно должны присутствовать представители Меджлиса крымско-татарского народа. Но скажем так, что в данном случае мы видели только один случай за вот эти вот несколько месяцев новой власти, когда на встречу с президентом Эрдоганом президент Зеленский брал с собой в официальную делегацию лидера крымско-татарского народа Мустафу Ага Джемилева. Я думаю, что подобная практика, которая была в принципе и раньше, но она опять же не урегулирована законодательно. И поэтому здесь стоит два вопроса. Первый вопрос: нужно урегулировать это законодательно, то есть принять закон о коренных народах Украины, где как раз таки может быть и предусмотрено это направление. И с другой стороны должна быть добрая воля. И опять же вот вся проблема... Но смотрите,
Но при всем том это не значит, что были представлены именно как меджлис всегда во всех этих встречах, потому что были представлены как депутаты крымские татары. Были представлены, но именно чтобы как меджлис постоянно был представлен, здесь тоже возникают определенные сложности. Поэтому моя позиция такова, что здесь, во-первых, должно быть понимание самого президента. Если он в интервью говорил о том, что нужно разрешать вопрос крымских татар и его право только из-за того, что это там смелый народ, который противостоял оккупации. На самом деле нужно больше разъяснять и президенту, и команде президента, что крымско-татарский фактор или крымско-татарский народ является ключом до оккупации Крыма. Ama sizce bu ebedi devam etmeyecek mi? Çünkü Poroshenko'nun komandasına olsun, onların parlament deputatlarına bu 5 yıl devamında tarif etildi. Şimdi yeni insanlar geldi, onlarga tarif etili. Yarın bir gün kene başkaları gelir, onlarga tarif etmeye gerek. Ya bu ebedi devam edebilir? Мен бересем актив компания yapmaya gerek çünkü o zaman Порошенко президент olgan zamanında Верховная Рада başka edi, качественный состав. Şimdi biraz başka. Onlarga da anlatmaya gerek. Kımı Tamır halk, Kım Tatar halkı ne yapmaya gerek, niçin Kırım Tatar milli автономия yapmaya gerek, muhtariyet yapmaya gerek. Onun için bu taraftan aktif iştirak etmeye gerek ve kureş devam etmemiz kureşine. Ve я как раз думаю, что вот индикатором все-таки будет являться вот это 9 число, но при этом мы должны продолжать делать четкие акценты. И четкие акценты не только на уровне партии и на уровне дипломатов, но в том числе и на уровне гражданского общества. Не только в Украине, но и в западном мире. Для того, чтобы больше влиять на эти процессы. Çünkü mına cemiyet hakkında aytınız da meraklı böyle bir beyanatta bulundu. Korkuzdu sanki dersin Rusya'nın spikeri, bizlerin Gosdumasının, Devlet Dumasının spikeri Ukrayna'nın sanki korkuzma böyle beyanatında bulungan. Keliniz Volodin'i dinleyik. Beklenilgенне көре келecek Milliyetçilik ve milli azgınlıklarga baskıntı Ukrayna'nın bazı vilayetlerine joymaga yol açabili. Bunu Ukrayna hakimiyeti anlamalı ve topraklarında yaşayan insan hakları bozguntularına, etnik grupalarının serbestligine baskıntıga yol vermemeli. Ukrayna parlamentosының spikeri Dmitriy Razumkov endi bu kabi beyanatlarga o'zining javobini berdi. Keliniz onu dinleyik. Ukrayna'da ne küçük ne de orta halklar var. Ukrayna'da Ukrayna halkı var. Ukrayna çok milletli. Ular çeşit türlü tillerde laf edebilir. Lakin bu bir halk ve bir devlettir. Ve eğer bazıları territoriyalarının çıkacağına umut beslese bu sadece bir hayaldir. Відвалюватись, відходити, втрачати. İşte böyle beyanatта bulungan Razumkov, siz aslında bu Rusya Devlet Dumasının spikerinin sözlerini nasıl algılaysınız? Sizce bu gerçekten de bir korkuzov mu ya da hiçbir manası olmayan böyle boş laf? В первую очередь я хочу отметить, что Володин, спикер Госдумы, он показал свою неграмотность и некомпетентность вообще в понимании этнополитики и международного права в этом вопросе. Речь идет о том, что вообще в международном праве не существует понятия «малые народы». Это советизм, который перешел именно в Российскую Федерацию. И как раз проявление шовинизма российского, потому что когда они говорят «великий и малый народ», великий – это русский народ, а все остальные – малые народы. Когда-то крымских татар пытались и в советские времена назвать малым народом. Но всегда национальное движение крымских татар четко обозначало, что мы не являемся малым народом, потому что мы достойный народ, который дал достойных людей этому миру. И поэтому здесь сами вот эти процессы, они еще раз показывают неграмотность самого спикера. Понятно, что спикера очень задело. И вот как раз то, о чем мы говорили, эффективность работы общественных организаций. Ведь это все произошло из-за того, что была попытка
выступить на форуме по меньшинствам в ООН фейкового депутата Государственной Думы Бальбека Руслана. И ему сорвали его выступление представители общественности, в частности Борис Бабин, будучи экспертом Крымско-Татарского ресурсного центра, он там и регистрировался и выступал от Крымско-Татарского ресурсного центра, и мы эти вещи отрабатываем. Он полностью, стуча по столу, блокировал выступление, скажем, фейкового депутата, потому что даже в резолюции Генеральной Ассамблеи ООН 2018 года четко говорится о том, что выборы на территории Крыма незаконны и не принимаются. Это первое. Смотрите, на самом деле, если мы даже вот изучим этот процесс, да, ведь были попытки приехать еще 2 людей из Крыма. Это депутат так называемого Госсовета и заместитель муфтията. Но при этом им не дали визы, поэтому они не приехали. Что касается Бальбека, то понятно, что здесь россияне привезли и посадили его непосредственно на место дипломатов. То есть есть определенные такие нюансы, когда, ну, тонкие дипломатические нюансы. И поэтому он пытался выступить, и то в конце сессии. Поэтому вот наша задача постоянно присутствовать на таких мероприятиях. Наша задача четко понимать свои действия и четко давать посылы. А то, что заявлял Володин, это очередные, скажем, запуски того, что на самом деле мыслит Путин и что хочет предпринять Российская Федерация. И начало экономической экспансии сегодня уже это дает определенные посылы для Украины, и нам нужно защищаться. Милли Мejlis Azası Кырым-Татар ресурс мерkezinin yol başçısı Eskender Бариев студиямызда Мусафар еді. Teşekkürler. Biz ise bu bölükni saygılı dostlar yekunlemek mecburiyetindemiz. ATR telekanalının yayınında 5 dakikadan zaman informasyon programması sizlerini karşılayacaktır. Seyrediniz. Hoş geldiniz. Сьогодні у Прайм Муждабаєв Олена Зеркаль, заступниця міністра закордонних справ України. Чому Лана Зеркаль пішла у відставку? Що чекає на позови України проти Росії у міжнародних судах? Який зовнішньополітичний курс обрав Володимир Зеленський та чого очікувати від нормандської зустрічі? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Залізна завіса. 2 світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна. Конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы?
Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgi ile толы Қорантаны зиярет етмек үшін Бахчисарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз Қорантазыларымен енді бізді беклей. Селам алейкум Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek gerekir. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Assalamu alaikum. Efirde netice programması bugün dekabrının 2'si studiyada sizler için men Elmas Hasan çalışam. Donbass'ta barışık olması için Putin'in yüzme-yüz konuşup laf etmek gerek. Bunu Vladimir Zelenskiy endi anege çevrilgen sport salonundan yapılan video müracaatında bildirdi. O umut etkenine göre yüzme-yüz konuşup Paris'de ötkerilebilir. Olacak konuşuvni Zelenskiy galibi edip adlandıra. Çünkü Ukrayna, Rusya, Almanya ve Frankistan liderleri sonki 3 yıl devamında konuşup olama edilir. Paris'den Vladimir Zelenskiy Rusya hapishanelerinde tutulgan Ukraynalı siyasi mahbuslar azat etilmesi ve işgal etilgen topraklar kaytırılığı planıyla kaytmağa umut ediyor. Війною ніхто нікуди не може піти, не хоче піти і втрачати ще сотні тисяч людей. Ми не можемо собі це дозволити, тому тільки дипломатія. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. Mecliste Prezident Zelenskiy Normat formatında көрішкені vaqt Kırım azat etülüvü sualini көтермелі deyler. Çünkü sonki vaqtları Vladimir Zelenskiy yarımada işgalden kurtarılıp qaytarılıvı hakkında aytmay kaldı dey Meclis Reisi Rifat Çubarov. Paris'de dekabrın 9'unda Prezident Alem Ashkari dünyaga Kırım'ın bağlı Ukrayna'nın pozitsiyasını seslendirmesi Ukrayna dağılmasına yol verecek. При принятии какого-то итогового документа по встрече, там обязательно необходимо употребить фразу, что решением проблемы взаимоотношений между Россией и Украиной должно быть полное восстановление территориальной целостности Украины в международно признанных ее границах. Но я бы думал очень нецелесообразным
отдельную встречу тет-а-тет Путина и Зеленского. Потому что мы имеем дело с лжецом, с коварным врагом. Поэтому очень важно, чтобы здесь было присутствие западных стран тоже. Російська сторона буде інтерпретувати умовчання Криму чи промовчання про Крим як таке, що нібито Україна вже погоджується з втратою Криму. Не треба давати цим російським агресорам такого шансу. Филименк акимияты инсан ақлары ләлесі адлы мүкәфатны қырымлы адвокат Лиля Гемеджиге берді. Бөле мүкәфатларына инсан ақларыны қорчалаған ақ қорчалыжыларға берелер. Мүкәфатны Украинада Филимен элчісі декабрінің 5-інде тақдым етежек. Лиля Гемеджи ярмадада терроризм давалары бойынша қабатланған қырым татарларыны қорчалай. Оны Русь хуветшілері қорқузып ақ қорчалыжы фаалиетini тоқтатмасына талап еткен еді. Бұна бақмадан о адвокат лицензиясыны алып фаалиетini девам еттірді. Данная премия, она в первую очередь является таким публичным иммунитетом, с одной стороны, а с другой стороны она, наверное, притягивает и внимание со стороны силовых структур, но публичный иммунитет, он гораздо важен, нежели то внимание, которое будет привлечено со стороны силовых структур. Публичный иммунитет, он важен не только для меня, а для всех тех активистов, которые сегодня продолжают свою работу в Крыму и ежедневно подвергаются преследованиям, ежедневно подвергаются угрозе уголовного преследования. В моем лице, мне кажется, премия вручена сегодня именно тем людям, которые не являются публичными, но благодаря которым мы получаем объективную картинку из Крыма. Eski Kırım cəmisində siyasi mabuslər və onlarının xorantalalarına qol tutub dua keçirdiler. Tedbirge Kırımның çeşit köşelerinden vatandaşlarımız toplaştı. İnsanlar Rusiyanı Cenubi Arbi Mahkemesi keçkin ay mahkum etken Enver Bekirov, Muslim Aliyev, Emirusin Kuku, Vadim Siruk, Arsen Jiparov ve Rifat Alimov yaxın vaxtda azat etilmesi için Allah'a dualarla müracaat ettiler. 6 Kırımlıны Rus Mahkemesi Hizbut Tahrirge alakası бар dep terrorizm ve Rusiyada hakimiyetini kuchnin zapt etmege intuluvunda qabatladı. يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Bizim Katar balaçıkların, sabiçkilerin türmelerde, hapslerde kıynaylar, botenden botenge, bizim milletimizde, yaşlarımızda terörist değiller, terörist bizim milletimizin böyle şey yok. Biz öyle milletimiz, bir kimseye zararımız yok, bir kimseye yaramayı yapıyor. Bizge bir kimse yapmasın diye akılları yapmalar. Şolar şu türmede oturanlara Allah yardımcı olsun. Biz onların her daim doğru yoldan yürümek Allah nasip etsin onlardan. Bizler varmız hepimiz elimizde yardımımızı yapar Allah kısmet inşallah. Biz öyle Kırım Tatarı milliyetimiz birbirimizge erden el verip yapacağız. Ya Rabbim Allah'ım kabul et okuduk dualarımızı, etken ibadetlerimizi Allah kabul etsin ya Rabbim. Ya Rabbim Allah'ım yakın arada, ya Rabbim Allah'ım yakın arada hapishanelerden din kardeşlerimizi tutar Allah'ım. Din kardeşlerimiz çıksınlar ya Rabbim de ve ailelerine, balalarına kavuşsunlar. Uydurulgan davalar boyunca yakalangan siyasi mabuslarının korantalalarına qol tutmaq, mabuslarını qorçalamaq için yanı usullar uydurmaq ve takipler hakkında dünyaya bildirmek. Bu mevzularını Kırım Birdemligi hareketinin azaları Kezlev'de geçirilgen aylıq toplaşuvda müzakere etti. Anda mabuslarının himayecileri ve yakınları gelip Rus hapishanelerinde tutulgan Kırım tatarlarının alları hakkında tarif etti. Mahkeme отырышывларының өлченген вақыт кешкен айда ижрачылар Кырым татарларға низбетен Кырым mahkeme кешірді. Яны елға Кремль басқычы машинасы дабын қай үкім чықармаға hazırlana. Оларның эксереті терроризмді қабатла ве uzun yıllarga hapishanеге қапатув. Кырым Birdemligi Nevbet'teki отырышывға топланды. İnsanlar işgal etilgen Yaramadanın çeşit köşelerinden keldi. Olar öz dertlerinin paylaşıp, digerlerine rahatsızlagan problemalarını dinlediler. Он там не мог ни сесть,
стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер на 3 дня. Он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Нияр Ибрагимованың оғлы Тимурны ишғалчылар 2017 сенесі октябрь айында қанунсыз шекілде незарет алтына алған еді. Тимур Ибрагимов екінші бақшысыра группасы денелген ішінің фигуранты ола, Вехизбу Тахир тешкілятына алақасы олғанында қабатлана. О ишғал етілген Қырымдан Ростовға кешірген вақыт, описхане хадимлері она дайма басқы япалар. Она куфленген аш берей верухи хасталығы олған инсанен бірабер бір камераға қапаттылар. Оның бүтін илежілары елінден чекіліп алынды. Ишғалчылар бұны дайма суреті япалар деп қайдеті адвокатлар. Атта еслі башлы инсанларына біле ажымалар. Хусусан қанусы тұтылған 5 шу жүмледен Шабан Умеров, Сервет Газиев, Энвер Умеров, Асан Яников, Веджимиль Гафаров тиби болюке кешіргеніне талап еттілер. Так уж случилось, что все мои подзащитные — это люди, которые годятся мне в отцы. Ну, и Эдем Ага Смаилов, и Олег Приходько, и Умеров Шапан Ага. И, к сожалению, такая категория людей, она больше всего подвержена риску получить проблемы со здоровьем. Адвокатлар Қырым татарларына екімлер бақсын деп төлекесізлік меморларына ариза яздылар. Ама Русияның басқы системасы инанылмас ве мысқылы жібір системадыр. Олар башқаларына яздырарақ. Есапта сессия мабюслер ойзадындан язды дирек тиби тешкірімні рет еті деген аризаларына адвокатларға ве солярына yola екен. Қырым татарларына низбетен ишғалчылар басқы япса біле, олар бір-бірлешіп, оларынан сесі ол тішібісіні амелге кешірділер. Мабюстердің соляра ве дослара бұтын дүнияға ақиқатны білдірділер. Марафонға ишғал етілген Қырымнен бірабер Украинаның қыта қысмы да қошылды. Но когда крымские татары выходят в защиту крымских татар, это естественно. Это вполне абсолютно нормальные вещи, потому что это исходит из нашего менталитета и нашей культуры. Но когда в защиту крымских татар, мусульман, выходят представители другой национальности, представители другой конфессии, это всегда вызывает какое-то особое удивление. Тешкілят фуалері сессия мабюслерілі қоранталарына тек бірлік олып ярдым еті плечеклерінден ве болелекнен ишғалден кечіріп, Қырымны азат етежеклерінден емінлер. Эльнара Меметова, Нариман Алиев, Заман, АТР. Украин ве Қырым татар ананелері бір санада Киев вилаятының Фастов шерінде тарихи анлашманы елығына андылар. 1918 сенесі декабрінің бірінде Ерлі демир yol станциясында УНР ве ЗУНР лидерлері анлашма имзаладылар. Нәтижесінде сәнден донға қадар бір девлет тешкіл олынды. Тарихи күнні Украин ве Қырым татар ерлары ве ойынларынан қайт еттілер. Тешкілетчілар білдіргенне көре бөлі кебеттет бірлер екі халқының тарихы бір олғанына қатырлата. Незалежно від будь-яких культурних особливостей, мовних, релігійних, але всі ми українці, ми всі єдині, ми всі прагнемо будувати єдину, соборну, незалежну державу. Збережеться кримсько-татарська нація, збережеться Україна, включно з Кримом. От гарантією є те, що тут, в Фастові і по всій Україні, люди пам'ятають своїх попередників. Нам зараз головне, щоб оце пробудження українське сталося якомога скоріше і щоб воно було таким монолітним. І тоді все буде добре. Сабы Қырымлы саяси мабуз Владимир Балых Киевде квартиранен тәмин етілді. Яны евіне кіргенінен балконда сарымавы байрақ асты. Учил эвелсі оқырымдаки эв дамында Украин девлет байрағына асқаны үшін ишғалчылар тарафындан тақып етіліп башланды. Нәтижеде тахминен 3 ел Русь апсқанелерінде тұтылды. Ишғал етілген Қырымда қорантасыны көчірмеге ве ишғал етілген Қырымны зиярет етмеге арзу етемі бұны мұғберлеріміз тариф етті.
Торбалар вемавы сары байрақ іле сабыр сәсі мабюс Володимир Балух яны вне доғыркеті. Ил кадымлар ве ось квартирасына крие, ве бірінчеті сұратларнен паляша. Картина мені залишилась. Біріншіден сабыр сәсі мабюс балконға ашықып доғыркеті. Анда Україналы байрағына аса. Давай почнемо з цього балкону. Тахминин учтене белсі Русия тарафындан işgal etilgen Қырымда Балух милли байрағына асқаны себебінден оның евінде тінтувлер башланды. Мавы сары байрағына Володимир Балух евнің дамына асты. Койге ФСБ келмеге башлады, сон оны аписханеге қапатылар. Шымды ете байрағны көріп, тесуратларыны ифаде етежек сөз тапамады. Без емоцій, насправді. Просто із чувством виповненого долга я тепер зараз залишу цю лоджію. Знаєте, якби в країні була інша ситуація, якби ми розуміли, що ми йдемо, крокуємо до перемоги, а не здаємо позиції, то емоції були б кращі, звичайно, більш піднесені. А зараз, нічого, бачите, прапори. Зараз 2 нових прапори в Києві з'являться. Українських, так що все буде нормально. Сабыр сәти мабюс яны квартираға жамдан япылған сара мавы учну мезрақ ве амайларын кетіре. АТР телеканалының чекім тақымы ось идеясыны бағышлады. Все, тепер можна вселятись. Ну, пане Володимире, і даруємо наш прапор от кримсько-татарський, бачите, для того, щоб нагадував, що Крим – це Україна. Буйнен Пірабер Володимир Балуха милі юзбез бағышладылар. Вишиваний рушник, він це символ України. Саме перше, що було в хаті, це була ікона. Ікона в рушнику. Я бажаю тільки добра і щастя. Я знаю, якщо буде щасливий Володимир, який любить Україну, в Україні буде все гаразд. Бо поки не гаразд, він щасливим не буде. Куванчтан сон en mühim meseleler hakkında söz etmeye başlayımız. Hususan Ukraynaga bağlı Kırım ve Volodymyr Baluch'ның qorantası hakkında. Şimdi işgal etilgen Kırımda onun anası, oğlu ve torunu kaldı. Birinçiden olarını Kiyev'ge getirmek istey. Ama sabır sesi mabuz ozu da mutlaka Kırım'a kaytıp, ana babalarının evini ve babasının mezarlığını ziyaret edeceğini işanam. Сказати, що мені не важко, теж не можна цього. Бо, зрештою, там моє життя до війни, життя до цих всіх подій, і взагалі там дитинство, там могила батька. У мене немає відчуття, що я більше ніколи не побачу там своєї землі, що я ніколи більше з кримськими степами не походжу. Коли ти все життя прожив і для тебе стала така річ, що 300 днів на рік сонячні, ну от цього не вистачає насправді. Кримського тепла, кримського сонця не вистачає. Володимир Балух'ны Украина bu sene sentябрның 7-сінде қайтарып oldu. 2017 senesinden beri o kanunsuz rete hapishanede tutuldu. Ona nisbeti jinayi ish uydurulgan edi. Sabır siyasi mabus endi serbestlikning qadrini yetdi. Давайте я відверто скажу. Ну, найбільше ти цінуєш, коли ти взагалі занурений сам в сам, от, в тій ситуації. От, там найбільше цінуєш. Тут просто не вистачає часу на те, щоб зупинитись. Це щастя насправді. От жити в країні от таких людей. Різні за віросповіданням, там, навіть за національними ознаками, там різні люди. Але от настільки українські, як я це розумію, от всередині от, і назовні. Інколи просто в спілкуванні купол так тебе накриває, от цього якоїсь благості навіть космічної. Rusya pisxanelerinde sabır sesi mabus bir sıra kıynıklardan geçti. Hususan bir çok azap çıktı. Ukraynada böyle şeyler olmasın deyip Volodymyr Baluch Mykola Karpyuk'nen beraber mahsus teşkilat meydanға getirdiler. Onlar Ukrayna pisxanelerinde tutulğanlarının azaplanığı hakkında malumat toplayacaklar. Sabır sesi mabuslar pisxanede bulunğanlarının zenatı boyunca çalışmasının beraber pisxanede okumağa imkan olsun deyip mahsus kanun lehasını işlep çıkarmağa isteyler. Ve elbette her hafta solarından görüşmege imkan yaratmak niyetindeler. Viktoriya Kozub, Ali Kerimov, Zaman, ATR.
Джамала en яхшысы Киевде Джамала шахси концертінде язған түркілеріні Дахабраха Ведигер мешур çalgıcılarının yırlarını icra etti. Sanada o 4 oktavada yırladı. Евровидение ve Новая волна yarışlarının galibi seyircilerге ve ayrıca Kırımlılarga samimi duygularını bildirdi. Джамала Украина пайтахтының санасында ижадының 10 yılı devamında olğan en popüler yırlarının konser taqdim etdi. İngiliz, Rus, Ukrayn ve Kırım tatar tilinde yırlar yanğıray. Salonda anşlak, seyirciler ve ailesi Джамаланың beraber hit olğan yırlarını icra etti. Крыла, Сумую, Заплуталась, Цыя Джамала. Артистнен beraber sanada Boombox takımının solisti Андрей Хлывнюк ve Дахабраха takımı. Я кайфую от того, что я делаю. Я делаю музыку, которая прежде всего резонирует со мной, внутри меня, с моим взрослением, с моими изменениями, как человека, как музыканта, как мамы. Джамала sanada icadının 10 yıllık юбилейini kaydetti. 2009 senesi o Новая волна yarışında iştirak etip birinci yerge nail olğan edi. O vakittan beri o büyük sanada jazz, soul, folk üslubunda yırlar icra etip muzika yaza. Onun konsertine diğer memleketlerden de muhlisler geldi. Yerci olarını benim kuşçuklarım dep adlandıra. Olar Джамалаға o sevgisini bildirmek için salondaki oturğıçқа kağıttan yapılgan gögercinler koyup çıktı. Фан-спільнота, яка дуже любить, цінує, поважає Джамалу, її творчість і її як людину. І ми вже дуже давно захоплюємося її творчістю, і вона надихає в нас. Джамала — это такой свет и такая особенная энергия. Ее музыка обладает силой, способна открыть любое сердце. Джамала Кырымлыларга о selamlarını айтты. Селям алейкум, Крым. Привет всем, кто меня чует, бачит. Я вас очень люблю, всегда скучаю, всегда вижу и знаю, как хочется вам быть ближе, как вам хочется и написать. И я все время, благодаря Инстаграму, на самом деле, я вижу каждую реакцию, я вижу вашу любовь. 2016 senesi Джамала 1944 yırını icra etip Евровидение konkursunda yendi. Yer Kırım Tatar halkının sürgünlüğüne bağışlangan edi. Böyle yer yazılmasına böyle soy Kırım'ını көрген bitası ilham bergen. Джамала bu yırını Hatıra Türküsü dep adlandırıp bir konsertinde yerlay. Bu konsertte de o seyircilerle beraber bu türkünü göz yaşlarıyla icra etti. Олена Царенко, Юрий Комаров, Заман, АТР. Bu da Hadaneteci programması sonuna geldi. Hepinizge hayırlı akşamlar dileyim. Görüşkence. Сьогодні у Прайм Муждабаєв Олена Зеркаль, заступниця міністра закордонних справ України. Чому Лана Зеркаль пішла у відставку? Що чекає на позови України проти Росії у міжнародних судах? Який зовнішньополітичний курс обрав Володимир Зеленський та чого очікувати від нормандської зустрічі? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Bugünkü yayınımız halkımızın sevimli bestekarı, yırcısı. Benim adım çüberek çınafer, kemiklerim şiremde sağlam. Beni çoktan bile buldun pepe, umuyorsan sormadın ya. Sözün kıymetine pek yetken bir sanatçı, bestekar, yerinin tesirini duyar. Bahçesaray aralıklar, yaşlılığın sızları bağrı. Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı.
Edip Bahçesaraylı hakkında. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря. В 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Хайрлах Шамлар, витаю! В эфире телеканала АТР мы продолжаем информационный вечер. В следующие полчаса с нашими гостями будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и рада представить гостей нашей студии: Валерий Васюк, политичный аналитик, а також Дмитро Симанский, политолог, медиаэксперт. Витаю вас. Салям алейкум. Доброго здоровья. Ну, начнем нашу беседу с такого информационного сообщения. Президент Владимир Зеленский в преддверии встречи в нормандском формате выложил видеообращение, в котором рассказал о подготовке к саммиту и обратился к народу за поддержкой. Давайте послушаем президента. Ви мені довірились, довіряєте, ніякої зради не було і не може бути, але я буду впевнено себе, більш впевнено і більш міцніше буду себе вести на цій зустрічі, якщо буду знати, що мені країна довіряє, що за моєю спиною цілий наш незалежний народ. Це дуже важливо, тому що не вірте нікому, війною ніхто нікуди не може піти, не хоче піти і втрачати ще сотні тисяч людей. Ми не можемо собі це дозволити, тому тільки дипломатія. 9 декабря, то есть ровно через неделю, состоится встреча 4 лидеров в нормандском формате. Каковы ваши ожидания? Дмитрий. Є такі речі, які треба робити. Які не можна не робити. Это нужно делать.
данную Абсолютно. встречу? Ну, абсолютно. Україна не може не боротися за повернення своїх територій, окупованих Росією. Україна не може не прагнути миру. Відповідно, коли Зеленський є президентом України, він має робити ці речі. Подобаються вони комусь чи не подобаються. Звісно, що в країні, де існує політичний плюралізм, де існує опозиція, потужна опозиція, проукраїнська опозиція, його будуть критикувати з боку недостатньої якоїсь там патріотичності чи недостатньої войовничості. І це зрозуміло. Але так само існує переважна більшість українців, які потужно обрали президента Зеленського, саме який йшов на вибори під гаслом миру. Тому я думаю, що президент робить ті речі, які він має робити. Но считаете ли вы, что эта встреча будет результативной? Росія завжди На самом бреше. деле можно же много встреч организовывать, на много встреч ходить. Росія завжди бреше, Росія завжди не дотримується своїх обіцянок, Росія завжди хоче скористатися слабкістю. З цього треба виходити, навіть коли ти йдеш на зустріч. А щодо того, чи потрібна ця зустріч, я вже відповів перед цим. Валерий, что вы думаете о предстоящей встрече? Рассчитываете ли вы на ее эффективность? Чем приедет Зеленский, по вашему мнению? Запитання про результативність, ефективність – це марні запитання. Звичайно, буде ефект і, звичайно, буде результат. Питання полягає, з яким знаком, плюс або мінус для України. Конечно же, по-перше, для України інтересно, буде ли плюс? Ні, не переконаний. Навіть переконаний в тому, що буде мінуси великі. Отже, я хочу розпочати з чисто такого психологічного моменту звернення президента Зеленського до народу в зв'язку з доленесною зустрічю у нормандському форматі. Відбулося на якоїсь лісничній клітці, футболочки. Така є хороше слово українське прицуцувати. Яка різниця? Спортзал. Де за спиною, можна і в барі, можна і в бані звернутися. В сауні можна звернутися. Отже, якщо не знати типу президента, типу в лицо, то можна подумати, що таке шльоцик. Отже, а тепер по суті. Абсурд нормандського і мінського формату, в принципі, полягає в тому, що в мінському форматі, як наслідку, як результату нормандського формату, бере участь третя сторона, яка називається сепари. Для мене є диким, для мене є цинічним, для мене є незрозумілим, чому в мінському форматі не бере участь третьою стороною, або, вірніше, другою половиною української сторони кримсько-татарський народ в особі своїх представницьких органів. Адже Крим – це є споконвічна суверенна територія кримських татар, а не України і не Росії. Отже, для мене абсолютно очевидно, що будучи усунутим від будь-яких питань, які стосуються подальшої долі кримсько-татарського народу, самого Криму, Валерій. всі результати, які б вони не були, чого б вони не стосувалися, бо Крим є невід'ємною частиною оцієї війни. Да, мы сейчас не про Крым, я про Крым мы обязательно поговорим, я сейчас про нормандский формат. А це нормандський формат? Це нормандський формат. В данном случае в нормандском формате Россия, Франция, Германия и Российская Федерация, и Украина. Саме тому я, починаючи з певно 4-місячної давності, вашим лідерам весь час говорю, передбачаючи про нормандський формат, про цю зустріч, що невідкладно представницьким органам кримсько-татарського народу треба ухвалити фундаментальний документ, який називається «Акт суверенних прав кримсько-татарського народу». І якщо би, якщо би Макрону, Меркель, Путіну і Зеленському був вручений цей документ, я переконаний, що вони би говорили про Крим, бо Джемілєв повинен поставити запитання до Макрона, до Меркель і до Путіна. Одне просте запитання. Чекайте, Франція, Німеччина і Росія – це є суверенна територія російського, німецького і французького народу. І що буде, якщо поставити під сумнів суверенне право цих народів на цю територію? Таке саме право, такий самий сенс, такий самий фундамент має нарешті оголосити, якщо він цього хоче, може ні, кримсько-татарський народ. Ну, так или иначе, вот 9 декабря состоится нормандский формат, и да, и все-таки на нормандском формате
будут принимать участие 4 страны, в данном случае и президент Зеленский, Макрон, Меркель и Путин. У меня вот, знаете, такой вопрос возникает, потому что многие эксперты высказывают свою обеспокоенность в том плане, что на этой встрече против Зеленского будут сразу 3. В данном случае Макрон, Меркель, Путин против Зеленского. Вот такое реально, учитывая их торгово-экономические и теплые отношения с Путиным? Дмитрий. Нема теплих стосунків Франції чи Німеччини з Путіним. Тим більше нема любові. Економічні. Вони існують, великі, більше, ніж з нами. Росія – великий продавець нафти, газу на європейський ринок. Росія – великий гравець на ринку отримання з Європи нових технологій, нових товарів певних. І це очевидно, що для бізнесу і Франції, і Німеччини, і Європи в цілому Росія важливий партнер. Саме виходячи з цього, європейські країни і ведуть діалог з Росією. І допомагають Україні в наших переговорах з Росією щодо окупованих територій, в тому числі Криму. І європейські країни ніколи з фокусу своєї уваги Крим не викидали. Це маніпуляція говорити так, що чомусь Франція і Німеччина опинилися на боці Путіна. Це абсурд, це дурість. Я не знаю, як татарською, скажіть це слово, як воно там точно є. Дурачок є таке слово. Це таке слово. Це або маніпуляція проросійських якихось агентів, або просто дурниці, які люди поширюють, не задумуючись. Мы затронули тему Крыма, я бы хотела продолжить, потому что президент Зеленский предложил новый переговорный формат по Крыму в случае, если в формате нормандском говорить о полуострове не получится. Давайте послушаем президента. Я запитаю на саміті, чи можемо ми говорити про Крим в цьому колі. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Це наша територія, і я б хотів, щоб вона до нас повернулась. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів: Україна, Росія, США. О вероятности создания переговорной площадки по Крыму отреагировали, естественно, в Кремле. Истерика. Слушаем пресс-секретаря Путина Дмитрия Пескова. Да, истерика, давайте послушаем. Тут ніякої реакції Кремля бути не може. Будь-яке обговорення теми Криму неможливо. Про це неодноразово говорилося на самих різних рівнях. Обсуждение Крыма невозможно, сказал Песков. Вообще, для начала, что вы думаете о новом формате, который предложил Зеленский с участием Соединенных Штатов Америки, и Россия, Украина? Отже, стосовно такий формат реальний? Стосовно форматів, бачите, залучення будь-яких країн без згоди Росії не станеться. Це абсолютно очевидні речі. Росія ніколи в світі не погодиться на залучення Сполучених Штатів, під началом якого президента вони б не були, до будь-якого формату, який стосується перспективи українських територій, які відторгнуті тимчасово Росією. Одначе, я ще раз хочу підкреслити, будь-який формат за будь-чиєї участі, хоч цілої Організації Об'єднаних Націй, без кримських татар – це є Филькіна грамота, тому що немає суб'єкта, який має єдиний на цій землі право на цю землю. Немає суб'єкта. Я вам більше того скажу. Якщо б було б звернення Курултаю кримсько-татарського народу, я розумію, є проблеми теперішньої участі членів Курултаю. Але є таке поняття, як кореспонденція свого голосу, чого ніхто не відміняв. Більше того, в умовах, коли є екстраординарна ситуація, війна, таке право може на себе взяти, і його ніхто за це не буде карати. Сам Джемілєв, вибачте. Отже, якщо буде ухвалений акт суверенних прав кримсько-татарського народу, повторюю, суверенних, а не природних, на життя, на здоров'я, а не надбаних, голосувати чи не голосувати, бо це права людини. А права суверенні – це права народу. Отже, якщо буде ухвалений такий документ і буде направлено до Організації Об'єднаних Націй, безпосередньо до Генсека, я вам абсолютно гарантую, що ніхто не обійдеться, тому що основоположний документ, який, власне, і сформував ООН як ООН, це право націй на свою землю, на суверенні права, не самовизначення. Це є перше. Друге. А Зеленський на це піде? А це не має значення. Знову ж таки, не має значення. Я вам ще раз кажу. Суб'єктивні речі не має значення. Має значення одне – кримсько-татарський народ, Курултай і його орган, який називається Меджліс. Значить,
Що? Ухвалити акт. Крутай. Значить, алгоритм є такий. Пишеться текст. Як було написано свого часу акт незалежності України. Пишеться текст. Орган, який ухвалював це Верховна Рада України. Повторюю, ваш Курултай це може ухвалити. Більше того, як тільки буде ухвалений цей документ, ваш Курултай стає легітимним органом. Ви зараз не легітимні, ви зараз ніхто. Його немає, в принципі, юридично. Тому що юридично він з'являється, коли є звернення, як це було за часів Палестини, як це було за часів утворення Ізраїльської держави, до Генсека ООН. Отже, таким чином, так, что? Да, я просто хочу вернуться к формату нашему. Это, конечно же, очень важно, и я все-таки хочу еще у Дмитрия спросить. Да, я хочу завершити. Отже, ставлення до кримсько-татарського народу і їхнього одноособового, повторюю, права, тому що Крим був всі часи історичні в складі Російської імперії, Росії, України, як територія. Але як батьківщина він належить тільки кримським татарам. Отже, суб'єктивне ставлення будь-якого глави держави в будь-який час до вашого суверенного права не має значення. Має значення одне. Ви цього хочете або ні. Ви про це заявляєте або ні. Якщо ні, то кого б ви не залучали? Америку, Японію, Китай, Ізраїль – це не має жодного значення. І останнє. Зеленський, слава Богу, не вічний. Дмитрий, что вы думаете по поводу вышесказанного? Ну, перше, я не хочу змагатися в любові до кримсько-татарського народу. Друге, мене дуже тішить, я дуже підтримую те, що Володимир Зеленський не випускає Крим із фокусу своєї уваги, своєї роботи. І я бачу це і, наприклад, і в якихось... Вы думаете, все-таки не выпускает? Звісно, звісно. І це цілком очевидно. Ви дивилися інтерв'ю Сташевої про законопроекти, які вони готують, які вже готові фактично, в тому числі законопроекти, які Верховна Рада України на законодавчому рівні ухвалює і Меджліс, як Курултай кримсько-татарського народу, визнає їх як органами, які представляють органами представництва кримсько-татарського народу. І для мене це значно важливіше, ніж те, хто де сказав і що кому там, якісь історії там достатньо фантазійні. Я взагалі люблю людей і інституції оцінювати не за словами, а за рішеннями. От коли такі рішення будуть, коли є рішення державної ваги відбудуться, от тоді можна говорити, оце ефективна політика, а оце неефективна політика. А змагатися в риториці або в виявах любові, ну, це така не дуже... А вопрос деоккупации Крыма, как вы думаете, где и с кем должен обсуждаться? Він має обговорюватися, за моєю думкою, після руйнації Росії. Після того, як Росія просто фізично не зможе утримувати Крим в своїй території. Після того, як вона просто не зможе продовжувати цю окупацію. І позиція західних країн, ну, згадайте, як було з Балтією. Коли західні країни, в тому числі Сполучені Штати, не визнавали оккупацию Балтии Радянским Союзом. Мне кажется, что это такая удобная позиция, сидеть, ждать, пока Россия ослабнет экономически, и только потом начинать действовать. Є санкції, є тиск світової спільноти. Багато країн через це проходили. Південна Африка, там, ну, багато. Про це можна згадувати, про це розкажуть люди, які краще в цьому розуміються, ніж я. Але вони точно є. Наступного року відбудеться Всесвітній форум кримсько-татарського народу, незалежно від в Росії, в діаспорі. Це мільйони і мільйони і мільйони людей, які будуть представлені на цьому форумі, який відбудеться в Україні. Ми пропонуємо. Стосовно любові до кримсько-татарського народу, вибачте, я люблю Україну. І я ще говорив 2014 року, коли ми писали указ президента, я особисто, про утворення інституту уповноваженого президента у справах кримсько-татарського народу, а не Міністерства Криму. Отже, я передусім думаю про Україну. І я вважаю, що якщо Крим буде повернутий, він буде повернутий активністю і правильністю позиції політики кримсько-татарського народу. А тепер стосовно цього форуму. От на цьому форумі, якщо буде ухвалений цей документ, тому що, ну, погодьтеся, без акту незалежності України було б України, правда?
Отже, це писаний документ. І, між іншим, приниження. Визнає Меджліс чи Курултай Україна, Верховна Рада, чи не визнає, це приниження. Це суб'єктивні речі. Інша справа, коли в тілі Конституції України з'явиться положення, яке вже, між іншим, готове, яке тормозиться Зеленським. Це проект змін і доповнень до Конституції, який називається Крим, просто Крим. І форма існування Криму, яка національно-територіальна автономія. Оце важливо. І там з'являться А почему думаете, что тормозится? Звичайно, тому що це об'єктивні речі, незворотні речі. А ухвалювати Верховною Радою якісь закони, це, знаєте, набереться голосів, не набереться, можна, так мовити, змінити це, можна кожного дня міняти цей закон. Але повернусь до цього форуму. І от дивіться, якщо буде ухвалений документ та акт суверенних прав кримсько-татарського народу, якщо він буде підтриманий при зверненні Курултаю до країн мусульманського світу, не тільки по, так мовити, етнічному родству, а ще і до країн мусульманського світу, для того, щоб це була підтримка. І от коли це розійдеться по всьому світі, долучиться і арабський, і мусульманський, і турецький, і татарський світ до цієї підтримки. І ви це отримуєте. Скільки країн складають члени ООН? Да, я думаю, віры. Я думаю, что этой теме можно посвятить отдельный эфир и обязательно об этом обговорить. Если бы у нас не было еще несколько новостей, которые я хочу успеть с вами, безусловно, обсудить. Півхвилини. Я обіцяв не говорити про Порошенка, не згадувати про нього більше. Але мене обурили просто слова про те, що Зеленський затримує зміни до Конституції. Це Петро Олексійович Порошенко 4 роки стояв в позі зв'язочки, не допускаючи змін до Конституції. Вибачте, ну навіщо ж обманювати людей? Навіщо приходити сюди і розповідати, ну вибачте, басні? Що за істерика? Істерика? Я що, клявся в любові до Порошенка чи що? А що ви щойно зробили, коли ви звинуватили Зеленського в тому, що робив Порошенко? Тому що цей документ підготовлений Конституційною комісією. І хто його блокував? В квітні місяці минулого Правильно. Цього року, вірніше. Не треба вздихати. Давайте переходимо до наступних питань. Да, про автономию, конечно же, можно было долго еще говорить, и про Порошенко, и про Зеленского, а тем временем спикер Госдумы Российской Федерации Вячеслав Володин заявил, что из состава Украины могут выйти несколько областей. Давайте послушаем. Націоналізм, утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни. Ну а председатель Верховной Рады Дмитрий Разумков ответил Володину. Давайте послушаем. В Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. Дмитрий, как вы считаете, ответ нашего спикера спикеру Российской Федерации, он вас удовлетворил? Є такий радянський фільм, який знімався в Києві на кіностудії Довженка «В бой йдуть одні старики». І там є такий персонаж, який каже фразу, каже, «Вставки Гітлера все малохольне». Ну от я пропоную розглядати заяви якогось Володіна, персонажа, спікера. Хто він там, я не знаю. Спікера Така різниця. Ну Держдуми. да, це ж поважна фігура, цілий спікер, цілий Держдуми РФ. Так от я саме з цієї точки зору хочу розглядати. Ну реально це божевільна якась заява людини, яка, це маячня, яку навіть за великим рахунком не варто обговорювати. А ответ української сторони? Мрії росіян про те, що Україна розколиться, ми спростували в 2014 році. Коли весь народ України повстав проти російської агресії. Коли росіяни, кримські татари, інші народи, які населяють Україну, встали і разом воювали проти російської агресії. Воювали на Донбасі, відстоювали, намагалися як могли Крим. І врешті це була найкраща відповідь на оці всі басні. Скажіть, а от ответ нашого спікера? Сказав щось. Я би сказав
якось інакше. Мабуть, мій шановний колега, який був теж народним депутатом, ну він би щось сказав так якось інакше. Я би посміявся скоріше. Валерий, а вы как считаете, это действительно вот то, что сказал Володин, это какой-то бред, или все-таки за ним, если есть какая-то милитаристская, возможно, основа, или же он все-таки из своих уст проговаривает программу, заложенную Российской Федерацией, или что? Или это просто реально пустые слова? Політика, особливо яка ґрунтується на функціонуванні спецслужб Росії ще від часів Петра І, вона є надзвичайно професійною. Вони ніколи не говорять в повітря. За їхніми словами, стоїть доказова база, яку вони використовують, якщо їхній візові країна, їхній противник, якась країна, не допетрила, не додумала, не була готова до того, щоб протистояти таким загрозам. Ми вчора святкували 1 грудня. Говорите про російського спікера чи про українського? Про Україну. Отже, ну це суцільна демагогія, те, що говорив Разумков. Те, що сказав Володін, це правда. Це страшна правда. А чим вам не понравився 1 грудня. Можна я відповім? Мне просто интересна позиция украинская. Чем вам не понравилось? Це не українська позиція, це позиція Разумкова. Разумкова, да. Людина, яка разом з Зеленським валить державні інститути, руйнує державу. Але за цим стоять демагогічні слова про єдність українського народу. Це не так. Я ще раз говорю, 1 грудня, коли ухвалювався акт незалежності на референдумі, і Кравчук, і Кучма, і Порошенко, і Ющенко допускалися одної фундаментальної ідеологічної помилки. Вони говорили про те, що люди голосували за українську Україну. Це неправда. За українську Україну голосувало рівно стільки, скільки було представлено в кожній Верховній Раді справжніх українських депутатів. 30% від Народної Ради першого скликання до сьогоднішнього опозиційного оцього конгломерату, без, мається на увазі, Медведчука і Бойка. А скільки сьогодні, по-вашому, настоящих народних депутатів? Я думаю, оцих пасіонарів, які воюють, які ховають своїх батьків, своїх синів, які відстоюють Україну, десь 30%. Між іншим, це кожна країна має не більше, ніж 30, ну максимум 40% тих, які виходять на Майдани, ті, які беруть зброю, які захищають. Решта – це люди, які отримують задоволення від життя, від оцих естественних потреб. Поїсти даруйте, сходити в туалет, продовжити свій рот і їздити на БМВ. Отже, тоді 1 грудня люди, більшість проголосували, і ми це знаємо, тому що ми були в цьому процесі, проголосували за те, вийти з цього бідного, нещасного Радянського Союзу, коли був тільки один глобус на ці горошок в гастрономах, і прийти зразу в Європу і жити добре. І от оскільки не було ідеології, не було цього виховання, така кількість лишилася і зараз. Даруйте, одна третина країни воює, а друга радується і веселиться в клубах, жере, їздить на машинах. От ви їх запитайте, це ті, між іншим, голосували за Зеленського. От ви їх запитайте, ви будете за Україну відстоювати? Ні. Отже, тому і є оця загроза, оцього сепаратизму. Ми ж бачимо це, що сталося в Одесі, що сталося в Криму. Між іншим, в тому числі з певною частиною кримських татар. Я хочу покаятися. Я їжджу на машині, сьогодні до вас їхав довго в пробці стояв. Вчора був в супермаркеті. Ну, в мене теж якась інша хороша машина. Підозрюю, що це не зменшує мого патріотизму, моєї відданості Україні і любові до її народу, до її великого, мої слова. Ви знаєте, про що я говорю? До її великого багатонаціонального народу. Ура! Який я любив і поважав і тоді, коли я жив в Криму і вважав себе кримчанином, і тепер, коли я живу в Києві і вважаю себе теж кримчанином, і теж українцем, і теж патріотом України, і патріотом Крима. І мені дуже не подобаються будь-які спроби нас розшматувати, поділити і сепарувати. Мені от це все дуже не подобається. 30% настоящих депутатов в парламенте. Как вы к этому относитесь? Ще раз. Є розумні і є нерозумні. Є дурні і є якісь інші. Є ті, хто ідеологічно ліві. Рабінович дурний? Є ті, хто Рабінович Медведчук дурний? Є ті, хто ідеологічно ліві,
а є ті, хто ідеологічно праві, є проросійські і ті, хто несвідомо їм підіграють. Давайте от на цьому зупинимося і не будемо отак ось ставити якихось маркерів на тій чи іншій людині. Мене поки що робота парламенту влаштовує більше, ніж на 100%. Те, що зробило це скликання, попередні скликання боялись про це говорити. Про ринок землі, про велику приватизацію, про зняття недоторканності з депутатів, про інші багато речей, які попередники тільки язиками плямкали, обіцяючи перед кожними своїми черговими виборами. Вибачте, що мене, шановний мій візаві, вміє якось так мотивувати, наснажувати. До неправди. Ну, Валерий, ну правда же, что за последнее время Верховную Раду связывают с зеленым принтером и даже так начали называть, что принимают законопроекты, те, которые ждали очень долго. Звичайно. Ви знаєте, от за такими, я би сказав, ляльковими рішеннями стосовно недоторканності, вони мають більшість, і не треба було знімати недоторканність, вони могли її знімати кожного дня по 10 штук, по 20 штук. Тому що це рішення більшості. Отже, це все фейк. Більше того, вони зняли всю недоторканність, в тому числі і політичну. Тобто людина, участковий міліціонер кожного депутата може взяти за шкуру і просто посадити в каталажку. Між іншим, стосовно цього чітко висловилась Венеціанська комісія про неприпустимість такого рішення, яке було ухвалено Верховною Радою зеленого кольору. А от інші рішення, про які не говорять, які є залаштунками оцих зовнішніх прелістей. Наприклад, це підготовка до зміни складу Верховного суду України, коли з 200 буде 100. Але Венеціанська комісія дала, так мовити, своє заключення, і буде такі 200, але плюс 100 своїх зелених. Тобто іде повне переформатування Верховного суду, підпорядкування його Верховній Раді, а по суті президенту. Концентрація в руках інституту президента силової, судової, а тепер ще і мас-медійної влади. Ви добре знаєте оцей наступ на свободу слова, так звану. Отже, таким чином, справа полягає в тому, що... Давайте дадим слово Дмитрию, потому что вы очень удивленно на меня смотрите. Як саме вас утискають? Розкажіть, може ви нам краще про утиски свободи слова в Україні? Може вам щось відомо таке, що невідомо мені, або щойно мій шановний колега розповів про тотальний наступ на свободу слова. Розкажіть, що у нас там відбувається в царині свободи слова? Може хтось перестав критикувати президента Зеленського? Може якісь люди в Ютубі не викладають якісь... безумні якісь заклики, погрози і якісь інші історії, і це масово не транслюється. Нема на вас Марусі Звіробій тут в студії. Вона вам сказала на це. Я занадто стримана людина, а вона людина прямо. Вона вам відповіла. Ще раз. Є речі, які треба робити. І які речі треба робити вчасно. І головне не брехати, навіть в своїх корисливих політичних інтересах. Я поняла. Спасибо вам большое. К сожалению, я вынуждена завершать этот эфир. Нашими гостями были Валерий Васюк, политичный аналитик, Дмитро Симанский, политолог. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Да, буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжает Прайм с Айдером Муждабаевым. Смотрите, не переключайтесь. Коршкинчик. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр.
Бүгін де ышық вет севгі ile толы қорантаны зиярет етмек үшін Бахчисарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз қорантазыларынан енді бізні беклей. Селам алейкум, Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek demek. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился. Причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Доброго вечера. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о наиболее важных для страны событиях и беседуем с самыми интересными людьми. Сегодня у нас очень интересный гость. Это Лана Зеркаль, заместитель министра иностранных дел Украины. Пока еще это так? Да. Рад, что вы пришли. Вопросов очень много. Я понимаю, что у вас куча было интервью и всего такого. Да, добрый вечер. Я действительно просто обещала, что я к вам приеду и доеду, хотя думаю, что действительно уже было много интервью, и уже много чего сказала, и очень не хочу быть заезженной пластинкой. Ну, мы, наверное, что-то придется все-таки повторять, потому что все не смотрят, но постараюсь, чтобы была беседа такая больше человеческая.
Но все-таки, а почему вас не увольняют-то? Нет, меня уволят. Я думаю, что меня уволят в среду. Просто процедура следующая. Я пишу заявление. Дальше к этому заявлению прикладывается биографическая доведка плюс подача на Кабмин. Потом это визирует госсекретарь, министр. Это подается на Кабмин. И вот Кабмин, я надеюсь, в среду примет это решение, проголосует. То есть просто уйти с этого фронта нельзя? Наверное, на другой должности можно, а на должности замминистра это тоже чуть-чуть сложнее. Но вы как-то очень долго уходили. Это еще началось, бог знает когда, весной. Нет, я уходила с августа. Я в августе, в середине августа сказала, что у меня есть последнее задание. Это провести слушание по процедурным вопросам по созданию нового арбитража в деле, которое касается нарушения иммунитета наших военных кораблей и членов экипажа. Но я рассчитывала, что арбитраж, который создан в июле, уже в сентябре, максимум в октябре проведет эти слушания, а у них оказалась очень высокая загруженность, и их расписание совпало только на конец ноября. Это в Гамбурге? Это который в Гааге сейчас был, последний. Это в Гамбурге был трибунал по временным мерам в мае. А сейчас вот эта вот последняя неделя, это было 20-21 ноября. То есть вот, как я и обещала, закончила и все. Я напомню нашим зрителям, что у нас прямой эфир, как всегда, и можно звонить прямо сюда и задавать вопросы Лане Зеркаль. Это +38 код Украины 073-419-4158. Это по Вайберу, то есть вообще с любой точки мира бесплатно. Я повторю еще раз, +38 073-419-4158. Кроме того, skype atr.tv латиницей, и можете вклиниться в разговор. Пока продолжим по поводу этих арбитражей, судов и так далее. Ну, я не знаю, вам никакую почетную грамоту не дали, ничего? Как-то пока? Я как-то с почетными грамотами перестала дружить еще в школе. Совершенно бесполезная вещь. Ну, в общем, благодарности никакой нет от государства вам за мы то, же что работаем не за то, чтобы благодарность. Я понимаю, но все равно. Но это же чистая история успеха. Ну, понятно, что все это горе и наши проблемы, да, в первую очередь, это не веселая история, это не веселое там, не Евровидение или что-то еще, да, но история серьезная. Вы не проиграли ни одного кейса. Я прав? Да. И кейсов было, не дайте мне соврать, сколько? 3. Ну, сейчас параллельно идет 3. И зная какие-то суды, и зная нынешнюю Европу, и зная всю их, так сказать, вот эту бесконфликтность, чтобы не злить Россию, для меня это удивительно, честно. А вы ожидали такой результат? Я всегда готовлюсь к худшему для того, чтобы получить лучшее и порадоваться. Все-таки дипломат очень с вами тяжело. Не, ну, понимаете, дело в том, что изначально, когда мы только начинали все процессы, обсуждали их, презентовали как бы нашу правовую стратегию, было очень много людей скептически настроенных. Меня поливали грязью на многих юридических форумах, включая моих экс-коллег и мэтров дипломатии, что я все неправильно делаю, что это вообще просто совершенный бред идти вот именно таким путем, как мы выбрали. Имелось в виду формулировки претензий к России, да? Да, именно формулировки претензий, именно избрание дел, соединение этих двух конвенций в одно дело. Было очень много критики, как бы я к ней уже привыкла, потому что я не делаю никаких шагов в плоскости юридической без понимания того, к чему я хочу прийти. И без понимания того, что мой шанс на то, чтобы прийти к этому, очень высок. То есть вы в игру не ввязываетесь, не имея шанса на победу? Да? Я когда-то играла в преферанс, очень любила эту игру. Я вас обозвал дипломатом, но вы же юрист в первую очередь, я правильно понимаю? А, кстати, дипломат — это вечная должность, да? Тоже. Ну, мой ранг — это чрезвычайный полномочный посол. Это пожизненно. А как вот это в отставке, в запасе, как это вот сейчас будет? Нет, я просто ухожу по собственному желанию, ни в какой отставке, ни в каком запасе, я просто ухожу.
Ну, я же не верю, вот никто не поверит, что такой деятельный человек, как вы, ну, там, хотя бы больше месяца пробудете там на пенсию, условно говоря. Такой. Нет, я уже сейчас занимаюсь концепцией того, чем я буду заниматься дальше. Мы давно это все проговаривали с людьми, с которыми я буду вместе заниматься созданием этой платформы, которая будет помогать молодым людям строить их карьеры и развивать их человеческий капитал, потому что я считаю, что инвестиции сами по себе Украину не спасут. Без развития человеческого капитала это невозможно. И чем больше нас будет заниматься именно молодым поколением, именно развитием их навыков, тем лучше. Вот есть у меня тут сомнения. Я просто смотрю на то, как работает социальный лифт сейчас, да, и что-то мне кажется, что вот эти суперкачества какие-то, они не очень востребованы. Что наоборот, вот вы шли к своей карьере долго, там вы в Министерстве юстиции работали, кучу там всего отучились, да, а человек приходит, вот и Верховной Раде, оказывается, я не буду конкретно никого говорить, приходит и там, оказывается, вот чему вы научитесь? Ну, мы же не говорим о том, что это правильно. Мы говорим о том, что нужно развивать общество. С обществом надо работать. Я в 2003 году закончила в Женеве в Центре политики безопасности, я закончила курс «Новые аспекты политики безопасности». Я была как бы первым представителем Министерства юстиции, который вообще туда попал. Все мои однокурсники были либо дипломаты, либо военные дипломаты. И уровень людей, которые там были представлены, был очень высокий. То есть действительно были не просто так люди, попавшие туда с улицы, а каждая страна отбирала определенного человека, плюс были консультации с Женевским центром, подходит ли, не подходит этот человек по своему как бы бэкграунду, какое есть образование, какие навыки, уровень английского языка. И только тогда они как бы брали на курс. Потому что курс был очень интенсивный. Были очень много аспектов, и как бы то, как преподается в этом центре, я тоже хочу взять на вооружение в дальнейшем. Но когда мы его заканчивали, каждый из нас получил характеристику, каждый из нас получил определенный багаж знаний, каждый из нас получил доступ к библиотекам. И потом мы разъехались. И через какое-то время начали писать друг другу, мы очень хорошо дружили, кто где. И вот, знаете, обидно было тогда, что я приехала, и мне сказали: ну ты там так долго училась, в отпуск в этом году не пойдешь. Типа, работай дальше, где работала, продолжай. А все мои одногруппники, все получили новые повышения, новые возможности, каждый из них сделал свой новый карьерный план. Это так, как должно работать. Ну мы же знаем такую фразу советскую: ты что, самый умный? Что, учиться ездил, теперь что, умнее нас, что ли, да? Вот. Но это, конечно, надо ломать, тут вопросов нет, да? Как же получится, я не знаю, но стремление правильное. Но вам уже карьеру нарисовали политическую, кстати. Вы же, наверное, читаете про себя. Вы, как минимум, ну, самый такой нерадикальный прогноз, я видел это, что вы будете президентом Украины через одну каденцию. Не сразу, вот, говорят, почему не сразу? А некоторые говорят, что сразу, после Зеленского. А вообще, не, на полном деле умные люди такие, которые говорят, что нужен такой президент. Обо мне даже есть YouTube-ролик «Гадание на картах Таро», мне прислали. Очень позабавило. Ну, дипломатично можно отвечать, и посмеяться тоже можно, но на самом деле у вас есть набор качеств для того, чтобы быть политиком и президентом в том числе, нет? Я знаю очень много президентов и политиков, которые не обладают наборами качеств, но при этом хотят это делать. У меня нету такой амбиции. Ну, сейчас почти все президенты такие в мире, которые не обладают таким набором качеств. Знаете, я считаю, что президентство и вообще 5 лет – это 5 лет на галерах. Я понимаю, какой это неимоверный труд. Я никогда не хотела стать министром иностранных дел. Я всегда с удивлением смотрела на то, как это выдерживает Климкин, как он просто в месяц бывает дома там не больше, чем неделю, как он в этих ужасных перелетах летает эконом-классом, скрюченный, как он со своей спиной мучается, и как он выдерживает после 12-часового перелета встать и отработать 10 встреч. Я никогда этого, ну вот для меня это реальный человеческий подвиг. Но понимаете, какая история? Может быть так, что и помимо вашей воли эта история так распорядится, что
придется вам идти в политику? Знаете, я всегда делаю то, где я комфорте сама с собой, где у меня нет внутреннего конфликта. Потому что если у человека есть внутренний конфликт, он неэффективен. Что люди, которые считают, что вы достойны быть президентом Украины, тем более первой женщиной президентом Украины, вот прямо вы им так отказываете? Нет, мне, сразу? конечно, это очень льстит. Я действительно крайне благодарна за такое доверие. Но в нынешних условиях я себе это слабо представляю, потому что для того, чтобы стать президентом, необходимо, кроме набора качеств, еще иметь и набор средств. Поэтому я считаю, что президентом, в принципе, в эру цифровых технологий и манипуляций можно сделать любого. Вы смотрели документальный фильм, который называется «The Great Hack»? Нет, я смотрел художественный фильм «Брексит». А я смотрела вот этот документальный фильм, где разбирается история создания Cambridge Analytica. Это та компания, которая работала с этой Big Data, проводила в том числе и Brexit, и выборы в Соединенных Штатах. Так вот, они провели больше 30 выборов по всему миру, прежде чем ими кто-то занялся. И да, фильм как бы очень длинный, этот документальный, но когда ты его смотришь, ты понимаешь, насколько человеческое сознание подвержено манипуляции. И насколько сейчас это легко делается. А нынешняя наша власть, и президентская, и парламентская, это на сколько процентов это продукт манипуляций медийных, на ваш взгляд? Ну, я думаю, что мы идем тем же путем. Или прошли тот же путь. Ну, что и Америка с Трампом, что Да. и Британия с Брекситом, Да. что Франция с Макроном. А у вас, кстати, я так буду прыгать, мы же говорим, что разговор простой будет такой. Вот вы второй язык французский, правильно понимаю? Да, но я должна признаться, что он не такой активный, как мой английский, потому что заказать в ресторане или померить одежду в магазине я могу, а вот говорить на нем так и не случилось. Но вы все равно за Францией следите, да? Конечно. Вот. И президент Макрон прошел такую эволюцию, очень странную, от радикального противника России, когда он выгонял с своих пресс-конференций там Russia Today, вот это, да, и говорил: вы fake news, вы там вмешиваетесь в наши выборы, Россия это типа враг и так далее, дошел до тех заявлений, вот недавно были по НАТО заявления, против кого мы типа тут союзничаем, да, а до этого была просто совершеннейшая феерическая цитата, я даже вот ее выписал себе: Россия очень глубоко европейская страна, но тут трудно не согласиться, если как-то очень глубоко. Мы верим в Европу от Лиссабона до Владивостока. Налицо прогресс по многим политическим и экономическим вопросам. Мы прилагаем усилия для развития франко-российских отношений. В ходе этого многостороннего переустройства нам надлежит разработать архитектуру безопасности и доверия между ЕС и Россией. Что с ним случилось? Есть у вас версия? Да. Ну, во-первых, желтый жилет. Это первая и очень существенная причина изменения всей его риторики. У него серьезные внутренние проблемы, на которые влияет в том числе и Россия. А во-вторых, мы это же тоже уже все слышали. От Лиссабона до Владивостока появилось еще во времена Барозу. Они тоже думали, что они сейчас вот таким образом смогут создать территорию стабильности и процветания. Был такой, помню, да, Барозу был действительно глава Еврокомиссии. Поэтому повторение, ну, какой-то дубль, 2, 3. У меня есть версия такая банальная, что это такой меркантильный интерес у многих западных политиков. Вообще, они уже осваивают давно пространство, даже невзирая на санкции. Торговые обороты Франции, России, Германии и России растут с завидным постоянством последние несколько лет. Действительно, для них сейчас получить еще раз доступ к российскому рынку – это такое хорошее вливание в их экономику. Кроме этого, активы сейчас в Российской Федерации стоят не так дорого, поэтому их бизнес, естественно, тоже заинтересован в покупке многих активов. Вот я всегда думал, вот мы говорим сейчас, вы говорите, все говорят, что Россия – это большой рынок. Я так
прикидываю, ну, 140 миллионов человек, да? Ну, из них платежеспособных там более или менее по-европейски, ну, какая-то часть там, да? Что за Знаете, такой в чем великий фишка? рынок? В чем? В скидывании туда того, что не может продаваться в Европе. А у нас звоночек есть. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос Лане Зеркаль. Салям алейкум. Алейкум салям. Говорите, вы в эфире. Да, я понял. У меня вопрос к госпоже Зеркаль. Как вы видите перспективу крымско-татарской национальной территориальной автономии? Спасибо за вопрос. Сложный вопрос, особенно в разрезе необходимости внесения изменений в Конституцию. Я так понимаю, что было уже очень много разговоров на эту тему. И действительно, коренные народы имеют право на автономию, особенно культурную автономию. Для Украины это тяжелый вопрос, исходя из сложившейся нынешней ситуации и настойчивых требований Российской Федерации о федерализации. Но думаю, что он решаемый, особенно исходя из того, что мы же говорим не о масштабах сегодняшнего дня, а о каких-то других временных континуумах. Скажите, вот если бы Украина, она, кстати, имеет возможность сейчас, тем более в Раде достаточно много людей на одной партии, и слова были правильные сказаны до того, да, Порошенко не решался, там много чего было, я не хочу вспоминать ничего. Вот, но вот если бы Украина, признав коренным народом крымских татар свою оккупированную территорию, просто переписав там несколько предложений в Конституции, сделала коренным народом этой территории крымских татар, а у нас нет других стран, мы не венгры, не румыны, не болгары, не евреи, у которых есть, ну вы понимаете разницу, да, между коренным народом и национальным меньшинством в стране. Это могло бы усилить нашу позицию дипломатическую Украины по возвращению Крыма? Теоретически, да, и мы это неоднократно обсуждали на площадке ООН. Но думаю, что для того, чтобы решиться на это, нужно иметь такую серьезную политическую волю. Вы абсолютно правы. Я немножко не понимаю, это уже не к вам, конечно. Вот какая же такая политическая воля нужна для того, чтобы поддержать свой коренной народ, попавший почти целиком под оккупацию? Вот что ж, какие же сомнения должны голодать политиков вот в этот момент, когда людей отдали с землей, без единого фактически выстрела, а теперь проголосовать за 3 предложения в Конституцию в течение 5 уже 6 лет является какой-то огромной проблемой. А это же, ну, понимаете, что это же я даже не хотел тему поднимать, она очень болезненная. Вот человек позвонил, да, вот как бы нас бросили, вы объясните, вы нас бросили или нас не бросили? Вот объясни, моя страна, вот кто я для тебя? Я коренной народ или я так, ну, случайно там, ну, Бог с вами? Я понимаю, что это больно и что это болит. И, ну, поверьте, действительно по-человечески понимаю. Но то, что я сейчас скажу, может быть, будет звучать цинично, но я не говорю о себе. Мне когда-то объяснили, что любой политик действует, и это может быть то, что меня не привлекает абсолютно в политике, действует только из расчета, сколько голосов или какая поддержка у него будет от того или иного действия. И, к сожалению, это является ключевым в действиях политиков. Знаете, ладно, если бы Крымское ханство потеряло независимость ровно в тот год, когда США приобрели ее, если бы президент Вашингтон думал только о голосах, наверное, не было бы такой страны. Я с вами абсолютно согласна, но считается, что это вот тот негативный бок демократии, который никто не хочет видеть. И то, что политики живут свой избирательный цикл и боятся, что будет дальше, как это, что отразится на их голосах, это является слабостью демократии. Да. У нас есть звонок по Вайберу. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос пани Зеркаль.
Добрий вечір. У мене питання до пані Зеркаль. Добрий вечір. Я хочу спитати, ви як заступник міністра закордонних справ України кожного року після тимчасової окупації Криму погоджуєте ганебні дії Держрибагентства, надаєте зелене світло їм для того, щоб вони сідали з окупантами за стіл переговорів і здавали Україну фактично, тому що будь-який експерт цій галузі вам чітко розповість, що ці ганебні дії чи ті угоди від 93-го року, від 2003 року нічого Україні не дають. І ми тільки здаємо Україну. І ви, як заступник міністра, кожного року ці дії на ці дії даєте зелене світло. Навіщо це відбувається в нашій країні? Изет это вы, да? Изет Гданов, да? Изет. Алло. Изет Гданов, это вы, да? Да. Это первый заместитель, бывший... Це щодо питання. Я особисто брав участь як член цієї делегації в минулому році, і я все це бачив. І що кожного року, в минулому році, в цьому році такі ж дії були. Ну, вопрос прозвучав, А ми всі знаємо, як це відбувається, як викрадали наших рибалок, так і викрадають, як захоплюють акваторію Азовського моря, так і захоплюють. Керченську протоку перекрили, і це все незаконно, і це все порушують ті самі угоди. Ну, ясно, вопрос ясен. Спасибо, Изет. Что по Азову, по рыбакам? По Азову, по рыбакам тоже очень непопулярный ответ. Есть соглашение 1993 года, которое соответствует Международной морской конвенции, которое говорит о том, что для того, чтобы вылов был резонный, нужно делать прогнозы вылова и разделять квоты между странами, которые занимаются рыбальством в одной и той же акватории. Ничего с момента действительно оккупации не изменилось. Наша квота продолжает расти. Если мы не заключаем ежегодный протокол, то наше Держрибагентство не выдает лицензии рыбакам. И рыбаки не имеют права на законных основаниях проводить вылов. Подождите, ну как ничего не изменилось? Крым оккупирован. Мы с кем теперь делим квоты? С оккупационной властью в Крыму? Мы делим квоты с Российской Федерацией, так как и делили эти квоты с Российской Федерацией. Я это имею в виду. Что а крымские предприятия, Крыма, которые в Крыму находятся, они разве не участвуют в этих квотах? Нет, их квоты не увеличились. Но они вот же... это я имела в виду, что ничего не изменилось. Российская квота на вылов рыбы не изменилась. Вообще, почему этим МИД занимается? Кто мне объяснит это понятие? Я даже не сразу уловил смысл, почему МИД. Вообще-то МИД сделали в этом то, что называется ответственным, не по нашей воле. Потому что этим всегда занималось Держрибагентство вместе с Минагро. Каким образом тут Лана Зеркаль? Я просто понять не могу. В прошлом году, когда возникли первый раз за все эти годы действительно вопросы политические, связанные с тем, как возможно делить квоты во время конфликта, Держрибагентство, испугавшись ответственности, перебросило на Министерство иностранных дел вопрос типа политический. И никто не хотел этим заниматься. Этот вопрос выносился на заседание Кабмина. Есть протокол заседания Кабмина. Протокол заседания Кабмина говорит о том, что протокол должен быть по этому соглашению подписан и передан. Мы это сопровождали. Сказать, что я не понимаю этот внутренний протест и что это действительно со стороны выглядит как нарушение всех нормальных принципов, понимаю. Но с другой стороны, это абсолютно цивилизованные соглашения, на основании которого только наши рыбаки могут получать лицензию. А так бы они бы не могли ловить рыбу, конечно, в Азове. Нет, их могли ловить как браконьеров. Причем в соответствии. А масштабы
Ладно, Я тоже, да. Но мне это тоже не нравится, если честно, потому что, ну, фактически это же де-факто признание того, что они оккупировали Крым. Если там крымские компании участвуют. Нету там де-факто такого. Россияне распределяют свою квоту, ту, которую они имели до оккупации. Их квоты не увеличилась. А крымские квоты кому идут? Там по побережью есть Азовское Нету море? крымских квот, есть украинские квоты. Окей, у нас, говорят, еще звонок один есть по Вайберу. Здравствуйте. Говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос. Алло. Да, говорите, кто вы, откуда, задавайте свой вопрос. Валентин, Киев. Да, вы в эфире. Киев. Госпожа Деркаль, по вашему мнению, Украина управляет в процентном отношении самостоятельно? Нет, не получается. Перезвоните, наверное. Не получается. С вопросом что-то связь у человека. У нас хорошая связь. Но чуть вернемся к более актуальным сейчас вещам. Я бы хотел, чтобы мы по поводу того, что сегодня Зеленский заявил в своем обращении. Он уже теперь раз в неделю записывает ролик. Сегодня был ролик такой динамичный. И там как раз рассказал он о нормандском формате, к чему я хочу перейти. Вот, сейчас послушаем, что он сказал по этому вопросу, и продолжим. Ви мені довірились, довіряєте, ніякої зради не було і не може бути, але я буду впевнено себе, більш впевнено і більш міцніше буду себе вести на цій зустрічі, якщо буду знати, що мені країна довіряє, що за моєю спиною цілий наш незалежний народ. Це дуже важливо, тому що не вірте нікому, війною ніхто нікуди не може піти, не хоче піти і втрачати ще сотні тисяч людей. Ми не можемо собі це дозволити, тому тільки дипломатія. Ну, насколько это серьезная позиция для того, чтобы разговаривать с Путиным в Париже? Ну, мы не... Ой, Господи. Да, переходить с языка на язык, я сразу реагирую. Я думаю, что это адаптировано, конечно, для зрителя. И в нормандском формате разговор будет другого характера. Там встречаются все-таки лидеры серьезных стран с большим дипломатическим опытом. И поэтому разговор будет идти по тому сценарию, который понятен для них. Поэтому действительно президента будет такое испытание большим боем. И ему придется пройти через этот бой, и как он пройдет, будет многое зависеть. Вы когда уходили, вы сказали, что я ушла сама, меня никто не принуждал. Но с другой стороны, вы понятным языком объяснили, почему вы ушли, что вы не тот человек, который будет продвигать мир с Россией. То есть вы для позиции «мир» вы не годитесь. Насколько я понимаю, слово «мир» очень часто употребляется, каждый в него свой смысл вкладывает, да? Как вы думаете, исходя из вашего опыта работы в МИДе, это полгода при новом президенте, что вкладывает сам Владимир Зеленский в слово «мир»? До чего он готов дойти и чего он не готов сделать, допустим, на этом пути? Ну, я начну с того, что я имела в виду, что я не готова не на мир. Мир очень важен для любой страны, для нас, для всех важен. Мы все здесь живем, наши дети здесь живут. И это действительно, безусловно, важно. Вопрос заключается в том, как мы будем переговаривать этот мир. Я говорила о том, что я не верю в быстрый мир и быстрое достижение мира. Что касается президента, то сегодня он опять повторил, что для него этот мир и достижение это является возврат наших пленных. И это действительно важно, но он об этом все время говорит, что для него это
отведение тяжелого вооружения и потом контроль за границей. Это все является компонентами Минского процесса, которым занимались уже все остальные предыдущие 4 года. Как его можно сделать быстро, не знаю. У меня есть сомнения. Сомнения даже в том, что если это сделать быстро, то последствия уже будут быть тоже очень непростыми. Начиная от того, что там отведение вооружения — это прекрасно, но есть еще оружие на руках у населения, проведение процессов, которые называются очисткой. Это второй вопрос. Третий вопрос – это восстановление всего региона, фонды на это все, выплаты давайте социала начнем. и Да все это уже остальное. ладно. Контроль за границей кто отдаст? Путин отдаст контроль за границей? Вот просто так. Я вот тоже говорила о том, что я не понимаю, ему-то зачем это все надо, кроме там достижения каких-то его целей, которые он последовательно реализует. А в его целях последовательно реализованных я не видела мирную Украину и процветающую. У нас звоночек есть по Вайберу. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда? Задавайте вопрос госпоже Лане Зеркаль. Алло. Не хотите, не задавайте. У меня есть вопрос. Вот как раз мне кажется, что русские политики, они довольно откровенны. Вот в чем их нельзя упрекнуть? В том, что они что-то скрывают. Они, в общем-то, прямо говорят о своих планах. И вот не далее, как буквально там 2-3 дня назад, спикер Госдумы, такая есть организация, Вячеслав Володин заявил, что из состава Украины могут выйти несколько областей. Послушаем цитату этого очень близкого к Путину на самом деле человека. Націоналізм, утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни. Ну и ему все-таки была какая-то пауза. Я ждал от МИДа, не дождался, от министра иностранных дел. Не ждал я от разных, от президента ждал. Ничего, никто ничего не сказал. Но все-таки в итоге спикер Верховной Рады Дмитрий Зунков отреагировал. Можем послушать его слова. В Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. Ну вот такой ответ, плюс надо сказать, что Аваков очень жестко по этому поводу высказался, и Дмитро Кулеба, вице-премьер по евроинтеграции. Ну, я хочу поблагодарить господина Разумкова за этот ответ, хотя он ни разу не сказал, ни кто это сказал, ни представитель какой страны это сказал. Да, интересно. Все это очень интересно. Вот есть ощущение такое, что представители украинской власти сейчас боятся сгладить нормандскую встречу, что они даже вот выигрыш судов, да, 0 реакции от президентской ветви власти. Если говорить халва, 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 станет в порту, появится вкус халвы? Вопрос риторический. У нас есть звонок, еще один в Вайбере. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда? Задавайте вопрос госпоже Лане Зеркаль. Добрый вечер, Айдер. Добрый вечер, Лана. Добрый. Добрый вечер. Говорите, пожалуйста, вы в эфире. Сергей из Крыма. Ну, во-первых, я хочу выразить свое глубокое уважение вашей гости. Вот. А вопрос такой, значит, смотрите. Что мешает Украине по транзиту газа вести учет не на западной границе Украины, а на границе с Россией, и заключить договор по транзиту тогда уже не с Россией, а с Евросоюзом? Спасибо за вопрос. Ну, я к газу хотел тоже перейти, но вот зритель сам перешел к теме газа. Она обширна. Для нас это очень был интересный вопрос, который мы пытались
реализовать на протяжении последних лет? Мешает «Газпром». Ответ очень простой. Потому что на входе и на выходе есть передача, извините, это будет звучать сейчас очень странно, но называется это шипер-код пары. То есть фактически это код для того, чтобы произвести передачу газа. И счетчики, которые стоят, они тоже должны быть синхронизированы между входом и выходом. Так вот, эти шипер-код пары должен был передать нефтегазу «Газпром». У нас те же проблемы и на других интерконнекторах, где тоже контролирует все «Газпром», и где до сих пор не происходит это в соответствии с европейским законодательством. То есть они не дают параметров, что ли? Они не дают параметры. Без этого вы не можете произвести фактически никакие операции, связанные с транспортировкой, потому что контролирует этот счетчик, и этот вход, и этот компрессор Российской Федерации в лице «Газпрома». Но это действительно является одним из вариантов решения проблемы транзита на следующий период. Опять-таки, это зависит от доброй воли «Газпрома». Захочет ли он отдавать газ потребителям в Европе у нас на восточной границе? Пока они этого не хотят. Но это один из вариантов, который находится на столе переговоров. Будут ли увязаны газовые договоры, вот новый, который сперва должен быть, с какими-то политическими уступками? Я так понимаю, что разговоры продолжаются. Это будет частью разговоров в Париже. То есть все-таки это будут одни переговоры, в которых будут и урегулирование в нормандском, ну в этом по формуле Штайнмайера, да, и газ там же будет тоже, вместе это будет обсуждаться. В моем понимании это может быть 3 стороны. Это нормандский формат, это то, что касается мирного урегулирования, и двусторонняя встреча. Может быть, на ней будут еще представители Франции и Германии. Но я не знаю формат. С одной стороны, «Газпром» очень сильно проигрывает Украине, да? На один суд, там миллиарды, да? И идет проигрыш в судах. И никак не может это принять, что они проигрывают. Да, они сейчас, видимо, начинают политически как-то давить, выкручивать руки, тем более, что «Северный поток» же пошел, да? Вот у кого в позиции сильнее здесь? Вот на какой компромисс, или нельзя идти на компромисс по судам, почему? Потому что сейчас вот сегодня же новость была, что готовится замена руководства «Нафтогаза» там и так далее. Мы идем на компромисс, мы можем гипотетически забрать эти иски и передоговориться с чистого листа? Решение Стокгольмского арбитража, которое было принято по контрактам 2009 года и которое касается необходимости компенсации нам 2,56 миллиардов 560 миллионов, его уже нельзя ни отменить, ни переиграть. Уже даже апелляция подтвердила правильность всех процедур, и решение остается в силе. Поэтому оно есть, оно записано уже не просто в историю Украины, оно записано уже в историю арбитражей. И для международного права это очень важное решение, потому что на его положениях будут основываться очень многие действия дальнейшие. Да. Вот. И любой прецедент по неисполнению решения или какой-то договоренности, он негативно влияет на всю систему международного права. Потому что участниками этой конвенции являются почти все страны-члены ООН. Ну и вот представьте, когда есть прецедент невыполнения решений. Это рушит всю систему, потому что либо все играют по одним правилам и выполняют решения арбитражей, либо, если одному можно, то почему другим нельзя? Так разрушается международное право. Во многих случаях русские на это и рассчитывают. А что касается других дел, то при компенсации потерь, если «Газпром» вдруг случится чудо и выйдет с предложением «я осознал», в внесудебном порядке называется. В внесудебном порядке, с благими намерениями, готов все компенсировать, и давайте решим мирным путем.
все будут рады. Вы верите в такое развитие? Я не верю ни в какую добрую волю со стороны Российской Федерации. Я вас понимаю. Вы разделяете мою точку зрения? Да. Хорошо, поехали дальше. 2 сообщения мне пришло. Одно по поводу рыбы. Это то, что в прошлом году я правда вспомнил. Там были 2 человека, которые участвовали в аннексии Крыма, в числе в делегации. Помните, когда Чубаров приехал туда и сорвал это заседание? Да, вы помните. Тогда было очень неприятно, потому что все списки подавались предварительно в службу безопасности. Ну, то есть это подстава такая была? Я думаю, что это была халатность. Халатность просто. Ну, списки не полные, да. Нет, списки были повні. Ну, ще вам сообщення. Вітання, пані Зеркаль. Хочу сказати, що я пишаюся цією людиною і красивішою жінкою. Можу з впевненістю сказати, що їй не потрібні грамоти. В неї є більше, в неї є любов та величезна повага українського народу. Низький уклін таким людям. Слава Україні! Дуже дякую. Героям слава. И звонок у нас есть еще. Сегодня просто аншлаг. Здравствуйте. Говорите, кто вы, откуда. Задавайте свой вопрос госпоже Лане Зеркаль. Здравствуйте, меня Андрей зовут, город Москва. Откуда? У меня вопрос госпоже Зеркаль. Слышно меня еще? Да, слышу. Вопрос такой, есть ли у вас какая-то конечная цель в плане выстраивания внешнеполитических отношений в адрес России? То есть можно ли сказать, что вы там продолжите свое давление и, предположим, Россия, так скажем, получит по морде и станет какой-то более компромиссной страной, или начнется какой-то такой мощный тиск Запада на страну, на Россию, и в конце концов она там, условно говоря, развалится, станет мирной. Ну, в общем, есть у вас какая-то конечная цель, какое-то конечное видение, каким должно быть из текущей ситуации идеальный распад дальнейшей политики? Спасибо за вопрос. Он на самом деле очень сложный, но я попытаюсь на него ответить несколькими тезисами. Прежде всего, я считаю, что Украина как страна, которая имеет общую границу с Российской Федерацией, никак не может быть заинтересована в развале Российской Федерации или в ухудшении экономического состояния Российской Федерации, потому что для нас это будет чревато потоком мигрантов через Украину. Беженцы всегда ищут лучшего места. Развал России, особенно не мирный развал, для нас будет большой проблемой. Что касается моего видения, то это возвращение России в рамки условные, которые определены международным правом. Это признание своих нарушений, восстановление нашей территориальной целостности, это компенсация за нанесенный ущерб и дача гарантий по невозможности повторения такого сценария. Это то, что предусматривает международное право. Я понимаю, что это звучит, наверное, очень идеалистично. Но, опять-таки, либо все страны живут по одинаковым правилам и соблюдают эти правила в разумных пределах, не нарушая их, либо начинаются войны. И вся история 20 века европейская говорит о том, что войны начинаются обычно, когда чьи-то интересы превалируют над здравым смыслом. Я очень не хочу, чтобы чьи-то интересы в данном моменте превалировали над здравым смыслом и необходимостью развития наших стран. Я считаю, это моя вина. Мы не докомментировали фразу Володина про несколько областей, которые отвалятся якобы от Украины, потому что она, на мой взгляд, напрямую связана с темой разрастания войны, с темой инициализации нового этапа российско-украинской войны. Насколько вы считаете вероятным, что это не пустой человек Володин, а человек входит в ближайшее окружение Путина? Он просто так, поверьте мне, даже, не знаю, там, до свидания не говорит никому. Это все продуманная история. Насколько вероятна большая война, фронтальное наступление по фронту, по какому-то... Тем более сейчас границы, мы же видим какие. Я вас верну в другое время. 2000 год. Путин берет бразды правления в Российской Федерации. В Российскую Федерацию едет премьер-министр Ющенко вместе с министром иностранных дел Тарасюком.
у них происходит встреча. Об этой встрече я не просто читала какие-то рассказы. Я поднимала все архивы, мы, когда готовились к нашим делам, поднимали архивы. Так вот, есть в наших архивах письмо за подписью Бориса Тарасюка на президента Кучму, в котором он рассказывает о результатах визита. И часть этого письма посвящена тому, что Владимир Владимирович в 2000 году сказал, что он, как человек, глубоко не согласен с тем, что Крым – это часть Украины. Он считает, что это историческая несправедливость, которую нужно исправить. То есть это было тогда еще сказано? Это был 2000 год. Но о чем нам говорят слова Володина сейчас? Я не люблю строить никаких негативных прогнозов, но есть еще фон, о котором вы не упомянули. Это принятие, господи, так званым парламентом Донецкой Народной Республики решения о границах. Тоже ничего просто так не делают? Да, это нагнетание. Это давление на Зеленского перед нормандской встречей? Я не знаю, мне сложно сказать, потому что я, например, не понимаю, почему мы спокойно относимся к 9 конвоям за последние 2 месяца. Нет нот протеста тоже? Нет, мы делаем ноты ноты были, протеста. да. Ну, мы просто это, ноты-то идут, и все, мы реагируем как дипломатическое ведомство. Но что в этих конвоях, что происходит там, я не знаю. Такого количества конвоев очень давно не было. По-моему, с 2015 года, чтобы столько конвоев въезжало на протяжении ограниченного времени. Это тоже может быть подготовка к расширению военных действий? Я не в разведке, поэтому не могу ничего сказать. У нас есть для этого отдельные ведомства, которые называются разведкой. Ладно, скажите, вот уже как дипломата спрошу, вот на ваш взгляд, ну, вы представляете себе, так как давно интересовались, психологический образ Владимира Путина. Но все-таки вы полгода проработали при Владимире Зеленском. И тоже немножко представляете его психологический образ и так далее. Вот как себя будет вести на этой встрече, стараться вести? Какую стратегию, на ваш взгляд, выберет Путин и какую стратегию может в ответ выбрать Зеленский? Кто там будет солировать? Потому что вот раньше, как мне тут на вашем месте сидел бессмертный Роман, он говорил, что раньше говорил в основном Порошенко, Путин огрызался, эти молчали. Да? Вот как вы себе прогнозируете вот эту встречу? Как она будет выглядеть вообще? Мне сложно прогнозировать, потому что это все неблагодарно. Что касается психологического типа, то я просто могу сказать, что команда и дипломатов, и не только, которая сопровождает Владимира Владимировича, она очень мощная. Она очень мощная, она очень слаженная, она очень сильно подготовленная. И это необходимо принимать во внимание, потому что те минские встречи, которые происходили, они были очень напряженными с точки зрения психологии, с точки зрения готовности переносить стресс. Это тоже очень важно. Путин действительно хамит, наезжает, угрожает, и давит вот так впрямую. Это типичное поведение дипломатов и представителей российского истеблишмента. То есть здесь нету ничего экстраординарного. Тебе нужно вывести противника из состояния равновесия. Для этого ты применяешь разные тактики, включая и эту. Не знаю, спрашивали вас, не спрашивали. А как вести себя Зеленскому, человеку без политического опыта, с другим опытом, с артистическим, в ситуации, когда на тебя выходит вот такой бессовестный, хитрый, абсолютно беспринципный, жестокий и вкусивший крови волчара такой политический? Ну, я уверена, что в Украине есть консультанты, которые могут подготовить к таким встречам. Но это тяжело. Ну, безусловно, это тяжело. Это огромнейший стресс, это напряжение, это то, о чем я говорю, что не позавидуешь никакому человеку в такой позиции, встречаться лицом с таким, ну, не то что даже опытным, но сказать, что
есть ему еще равные по уровню возможностей ведения переговоров и по жесткости ведения переговоров, но сейчас, 1-2, наверное, лидера есть, не больше. Как будут вести себя на Англии, Германии и Франции, соответственно, Меркель и Макрон? Меркель всегда занимает очень взвешенную и очень продуманную позицию. Она человек, который помнит очень много наизусть. У нее огромная библиотека знаний в голове. Так у нее Путин, он весь на глазах фактически. Не только Путин, понимаете? Дело в том, что в этих же переговорах не только говорят там о каких-то вещах, которые не требуют статистики. В этих переговорах обычно говорят и манипулируют и данными, и фактами. Она поправляет вроде. Конечно. А Макрон как себя ведет? Тяжело сказать. Я думаю, что отсутствующий. Он же не участвовал еще в нормандских встречах, насколько я помню. Не, по-моему, нет, да. Нет. Но он очень присутствующе вел себя с Путиным, когда ездил к нему в Питер. Он перед ним, я не знаю, как это описать, но смотреть на это было не очень неловко, да, когда глава такой страны, мы и Трампа, в принципе, видели, да, когда перед ним заискивающе, вот так, облизывающе ведет себя, допустим, Макрон по отношению к Путину. А вот не кажется ли вам, что Путин как раз может избрать такую тактику, задушить в объятиях, допустим, Владимира Зеленского? Обнять, сказать, что мы братья, что предыдущая власть там была за войну, но теперь это мы сейчас договоримся. Всегда трудно готовиться к таким встречам, потому что ты готовишь один сценарий, а дальше происходит ответ другой стороны, и ты выпадаешь из своего сценария. Поэтому сценариев должно быть много, и реакция должна быть очень быстрая на развитие сценариев. Это такая высокая игра. А подслушка есть у президента в ухе? Кто-нибудь может ему подсказать по ходу переговоров? Я не видела, чтобы были подслушки. Я знаю, всегда рядом сидят люди, плюс сидят люди, которые в боковых комнатах, задних, они часто слышат то, что происходит в зале, готовятся. Если что, прерывают на консультации, да? Можно прервать любая сторона. Может прервать на консультации любая сторона. Часто непонятно, что они хотят. И пока нету финального варианта, бывает такое, то есть у меня бывало такое, что мы долго думали, в чем же смысл. Потому что идет перестановка слов. Они любят играть с текстами. Да, рассказали, да. У нас 2 минуты остается, даже меньше. Очень простой вопрос, можно ответить не длинно, но хороший прогноз для Украины завершения переговоров, итога переговоров в нормандском формате и плохой прогноз тех же самых переговоров для Украины. Хороший прогноз – это четкие планы получения контроля над границей. Это хороший прогноз. Плохой прогноз, вы тут это все делаете, а мы потом, может быть, как-то разрешим контроль над границей. То есть без конкретики, но с требованиями к Украине дальше идти на какие-то шаги. Я благодарю вас, что пришли. На самом деле очень интересно было с вами говорить. Жалко, что раньше не приходили. Может, потом еще придете. Я не верю, напоследок скажу, я не верю, что вы не имеете политических амбиций. Не верю. С нами была Лана Зеркаль, пока все еще замминистра иностранных дел Украины, но уже наверное, до послезавтра, да? Да. Ну, неважно, она остается Лана Зеркаль, а мы остаемся каналом АТР, смотрите наш канал, подписывайтесь на всех соцсетях, там, и так далее. До свидания. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной.
Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря. В 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarık ursa. Eşit Kırımımның dülberligini, kuşlar yırlap azbarыңdan uçsa. Eşit, bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimның kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose. Ozen suvu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay.
алейкум, эфирден етіде программасы бүгін декабрінің 2-сі студияда сізлер үшін мен Эльмаза Санчалша. Донбасста барышық olması için Putin'nin yüzme-yüz көрішіп лaf etmek керек. Бұны Владимир Зеленский енді әнеге чевірілген спорт салонынан епқан видео мұражатында білдірді. О умут еткеніне көре yüzme-yüz көрішіп Парижде өткеріле біле. Олажақ көрішівні Зеленский ғалебе деп адландыра, чүнки Украина, Русия, Алмания ве Франкистан лидерлері сонки 3 ел девамында көрішіп оламай еділер. Парижден Владимир Зеленский Русия Нелерінде тұтылған Украиналы сияси мабуслер азат етілмесі ве ижғал етілген топрақлар қайтырылуы планынен қайтмаға ұмыт еді. Війною ніхто нікуди не може піти, не хоче піти і втрачати ще сотні тисяч людей. Ми не можемо собі це дозволити, тому тільки дипломатія. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. Меджлисте президент Зеленский нормат форматында көрішкені вақыт қырым азат етілуі суаліні көтермелі дейлер. Чүнки сонки вақытлары Владимир Зеленский ярымада ишғалден құртарылып, қайтырылуы ақында айтмай қалды дей Меджлис рейсі Рифат Чубаров. Парижде декабрінің 9-ында президент Алем Ашкаре дүнияға қырымнен бағылы Украинаның позициясыны сеслендірмесе Украина дағылмасына ел бережек. При принятии какого-то итогового документа по встрече, там обязательно необходимо употребить фразу, что решением проблемы взаимоотношений между Россией и Украиной должно быть полное восстановление территориальной целостности Украины в международно признанных ее границах. Но я бы думал очень нецелесообразным отдельную встречу тет-а-тет Путина и Зеленского. Потому что мы имеем дело с лжецом, с коварным врагом. Поэтому очень важно, чтобы здесь было присутствие западных стран тоже. Російська сторона буде інтерпретувати умовчання Криму чи промовчання про Крим як таке, що нібито Україна вже погоджується з втратою Криму. Не треба давати цим російським агресорам такого шансу. Филиминг акимияты инсан ақлары ләлесі адлы мүкафатны қырымлы адвокат Лиля Гемеджеге берді. Бөле мүкафатларына инсан ақларыны қорчалаған ақ қорчалыжыларға берелер. Мүкафатны Украинада Филимин елчісі декабрінің 5-інде тақдым етecek. Лиля Гемеджи ярымадада терроризм давалары бойынша қабатланған қырым татарларыны қорчалай. Оны Русь ховечілері қорқузып, ақ қорчалыжы фаалиетini тоқтатмасыны талап еткен еді. Бұна бақмадан о адвокат лицензиясыны алып, фаалиетini девам еттірді. Данная премия, она в первую очередь является таким публичным иммунитетом, с одной стороны, а с другой стороны она, наверное, притягивает и внимание со стороны силовых структур, но публичный иммунитет, он гораздо важен, нежели то внимание, которое будет привлечено со стороны силовых структур. Публичный иммунитет, он важен не только для меня, а для всех тех активистов, которые сегодня продолжают свою работу в Крыму и ежедневно подвергаются преследованиям, ежедневно подвергаются угрозе уголовного преследования. В моем лице, мне кажется, премия вручена сегодня именно тем людям, которые не являются публичными, но благодаря которым мы получаем объективную картинку из Крыма. Eski Қырым жәмесінде сияси мабуслер ве оларының қоранталарына қол тұтып дұва кечірділер. Тедбірге Қырымның Чершит көшелерінден ватандашларымыз топлашты. İnsanlar Rusya'nın Cenübi Arbi mahkemesi geçkin ay mahkum etken Enver Bekirov, Muslim Aliyev, Emirusin Kuku, Vadim Siruk, Arsen Jiparov ve Rifat Alimov yakın vakitte azat edilmesi için Allah'a dualarla müracaat ettiler. 6 Kırımlı'na Rus mahkemesi Hizbut Tahrir'ge
ве аляхасы бар деп терроризм ве Русияда акиметні Кучнин запт етмеге интулуында қабатлады. يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Bizim Katar balaçıkların, sabiçkilerin türmelerde, hapslerde kıynaylar, botenden botenge, bizim milletimizde, yaşlarımızda terörist değiller, terörist bizim milletimizde böyle şey yok. Biz öyle milletimiz, bir kimseye zararımız yok, bir kimseye yaramayı yapmıyor. Bizge bir kimse yapmaz, akılları yapmalar. Şolar şu türmede oturanlara Allah yardımcı olsun. Biz onların her daim doğru yoldan yürümek Allah nasip etsin onlarına. Bizler varmız hepimiz elimizde yardımımızı yapar Allah kısmet inşallah. Biz öyle Kırım Tatar milletimiz birbirimizge erden el verip yardımcı yapacağız. Ya Rabbim Allah'ım kabul et okuduk dualarınızı, etken ibadetlerinizi Allah kabul etsin ya Rabbim. Ya Rabbim Allah'ım yakın arada, ya Rabbim Allah'ım yakın arada hapishanelerden din kardeşlerimi tutar Allah'ım. Din kardeşlerimiz çıksınlar ya Rabbim de ve ailelerine, balalarına kavuşsunlar ya Rabbim. Uydurulgan davalar boyunca yakalangan siyasi mabuslarının korantalalarına hol tutmak, mabuslarını korçalamak için yanı usullar uydurmak ve takipler hakkında dünyaya bildirmek. Bu mevzularını Kırım Birdemligi hareketinin azaları Kezlev'de geçirilgen aylık toplaşuvda müzakere etti. Anda mabuslarının himayecileri ve yakınları gelip Rus hapishanelerinde tutulgan Kırım Tatarlarının alları hakkında tarif etti. Mahkeme отырышывларының өлченген вақыт кешкен айда işgacilер Kırım Tatarlarga nisbeten 40 mahkeme keçirdi. Yana yılga Kreml basqıcı maşinası dabın kaç hüküm çıkarmağa hazırlana. Onlarının ekseriyeti terrorizmde qabatla ve uzun yıllarga hapishanege qapatıv. Kırım Birdemligi Nevbet'teki отырышывға toplandı. İnsanlar işgal etilgen Yaramadanın çeşit köşelerinden keldi. Onlar öz dertlerinin paylaşıp, diğerlerine rahatsızlagan problemalarını dinlediler. Он там не мог ни сесть, стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер на 3 дня. Он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Niyar İbrahimovanın oğlu Timur'nu işgalciler 2017 senesi oktyabr ayında kanunsuz şekilde nezaret altına algan edi. Timur İbrahimov ikinci Bahçesara grupası denilgen işinin figurantı ola ve Hizb-ut Tahrir teşkilatına alakası olganında qabatlana. O işgal etilgen Kırım'dan Rostov'a geçirgen vakit hapishane xadimleri ona daima baskı yaparlar. Ona kuflengen aş beri ve ruhi hastalığı olgan insanın beraber bir kameraga kapattılar. Onun bütün ilacları elinden çekilip alındı. İşgalciler bunu daima surette yaparlar deyip kaydetti advokatlar. Hatta esli başlı insanlarına bile acımalar. Hususan kanunsuz tutulgan 5'i şu cümleden Şaban Umerov, Servet Gaziyev, Enver Umerov, Hasan Yanikov ve Cemil Gafarov tibbi bölüke geçirgenini talep ettiler. Так уж случилось, что все мои подзащитные это люди, которые годятся мне в отцы. Ну, и Эдем Агасмаилов, и Олег Приходько, и Умеров Шапан-ага. И, к сожалению, такая категория людей, она больше всего подвержена риску получить проблемы со здоровьем. Advokatlar Kırım Tatarlarına ekimler baksın deyip tehlikesizlik memurlarına ariza yazdılar. Ama Rusya'nın baskı sisteması inanılmaz ve mıskılıcı bir sistemadır. Onlar başkalarına yazdırarak hesapta siyasi mabuslar öz adından yazdı diyerek tibbi teşhirivni red etti degen arizalarını advokatlarga ve so'larına yo'layken. Kırım Tatarlarına nisbeten işgalciler baskı yapsa bile, onlar birleşip, onlarının sesi ol teşebbüsünü amelge geçirdiler. Mabuslarının so'lari ve dostları bütün dünyaya hakikatni bildirdiler. Marafonga işgal etilgen Kırım'la beraber Ukrayna'nın kıta kısmı da koşuldu. Но когда крымские татары выходят в защиту крымских татар, это естественно. Это вполне абсолютно нормальные вещи, потому что это исходит из нашего менталитета и нашей культуры. Но когда в защиту крымских татар, мусульман, выходят представители другой национальности, представители другой конфессии, это всегда вызывает какое-то особое удивление.
Teşkilat faaliyyəti siyasi mabüsleri qorantalalarına tek birlik olup yardım etip bileceklərindən ve böyleliklə işgalden keçirip Kırım'ı azat edeceklərindən eminler. Elnara Mehmetova, Nariman Aliyev, Zaman, ATR. Украин ve Kırım-Tatar ananeleri bir sanada Kiev vilayetinin Fastov şehrinde tarihi anlaşmanı yılığını andılar. 1918 senesi dekabrın birinde yerli demiryol stansiyasında UNR ve ZUNR liderleri anlaşma imzaladılar. Neticesinde senden donğa kadar bir devlet teşkil olundu. Tarihi kununu Ukrayn ve Kırım-Tatar yırları ve oyunlarını kaydettiler. Teşkilatçılar bildirgene göre böyle gibi tedbirler iki halkının tarihi bir olğanını hatırlata. Незалежно від будь-яких культурних особливостей, мовних, релігійних, але всі ми українці, ми всі єдині, ми всі прагнемо будувати єдину, соборну, незалежну державу. Збережеться кримсько-татарська нація, збережеться Україна, включно з Кримом. От гарантією є те, що тут, в Фастові і по всій Україні люди пам'ятають своїх попередників. Нам зараз головне, щоб оце пробудження українське сталося якомога скоріше і щоб воно було таким монолітним. І тоді все буде добре. Sabah Kırımlı siyasi mabuz Vladimir Balux Kiyev'de kvartiranın temin edildi. Yana evine kirgeninin balkonda sarımavı bayrak astı. 3 yıl evvelsi o Kırım'daki ev damında Ukrayn devlet bayrağını askanı için işgalciler tarafından takip edilip başlandı. Neticede tahminen 3 yıl Rus hapishanelerinde tutuldu. İşgal etilgen Kırım'dan korantasını köçürmege ve işgal etilgen Kırım'ı ziyaret etmege arzu etme bunu muhbirlerimiz tarif etti. Torbalar ve mavi sarı bayrak ile sabah siyasi mabuz Volodymyr Balux yana evine doğru gitti. İlk adımlar ve öz kvartirasına kiriyor ve birinci təəssüratlarını paylaşıyor. Картина мені залишилась. Birinchidən sabah siyasi mabuz balkonga aşıqıb doğru gitti. Anda Ukraynalı bayrağını asa. Давай почнемо з цього балкону. Tahminen 3 sene evvelsi Rusiya tarafından işgal etilgen Kırım'da Balux milli bayrağını asğanı sebebinden onun evinde tintuvlar başlandı. Mavi sarı bayrağını Volodymyr Balux evinin damına astı. Koyga FSB kelmege başladı, son onu hapishanege kapattılar. Şimdi ise bayrağını korup təəssüratlarını ifade edecek söz tapamadı. Без емоцій, насправді. Просто із чувством виповненого долга. Я тепер зараз залишу цю лоджію. Знаєте, якби в країні була інша ситуація, якби ми розуміли, що ми йдемо, крокуємо до перемоги, а не здаємо позиції, то емоції були б кращі, звичайно, більш піднесені. А зараз, нічого, бачите, прапори. Зараз 2 нових прапори в Києві з'являться. Украинских, так что все будет нормально. Sabah siyasi mabuz yana kvartiraga camdan yapılgan sarı mavi uçlu mezraq ve amaylar getiri. ATR telekanalının çekim takımı o ideyasını bağışladı. Все, тепер можна вселятись. Пане Володимире, і даруємо наш прапор кримсько-татарський, бачите, для того, щоб нагадував, що Крим – це Україна. Bunun beraber Volodymyr Baluk'a milli yüzbez bağışladılar. Вишиваний рушник, він це символ України. Саме перше, що було в хаті, це була ікона. Ікона в рушнику. Я бажаю тільки добра і щастя. Я знаю, якщо буде щасливий Володимир, який любить Україну, в Україні буде все гаразд. Бо поки не гаразд, він щасливим не буде. Kovançtan son en mühim meseleler hakkında söz etmeye başlayımız. Hususan Ukraynaga bağlı Kırım ve Volodymyr Balux'un qorantası hakkında. Şimdi işgal etilgen Kırım'da onun anası, oğlu ve torunu kaldı. Birinciden onlarını Kiev'ge getirmek istey. Ama sabah siyasi mabuz özü de mutlaka Kırım'a qaytıp, ana babalarının evini ve babasının mezarlığını ziyaret edeceğini yaşanı. Сказати, що мені не важко, теж не можна цього. Бо, зрештою, там моє
життя до війни, життя до цих всіх подій, і взагалі там дитинство, там могила батька. У мене немає відчуття, що я більше ніколи не побачу там своєї землі, що я ніколи більше з кримськими степами не походжу. Коли ти все життя прожив і для тебе стала така річ, що 300 днів на рік сонячні, ну от цього не вистачає насправді. Кримського тепла, кримського сонця не вистачає. Володимир Балықны Украина bu sene sentябрның 7-сінде қайтарып болды. 2017 senesinden beri o kanunsuz sureti hapishanede tutuldu. Ona nisbeti jinoiy ish uydurulgan edi. Sabı siyasi mahbus endi serbestlikning qadrini yetdi. Давайте я відверто скажу. Ну, найбільше ти цінуєш, коли ти взагалі занурений сам в сам. От в тій ситуації, от там найбільше цінуєш. Тут просто не вистачає часу на те, щоб зупинитись. Це щастя насправді. От жити в країні от таких людей. Різні за віросповіданням, там, навіть за національними ознаками, там різні люди. Але от настільки українські, як я це розумію, от всередині от, і назовні. Інколи просто в спілкуванні купол так тебе накриває, от цього якоїсь благості навіть космічної. Rusya hapishanelerinde sabır siyasi mahbus bir sıra kıynaklardan geçti. Hususan bir çok azap çıktı. Ukrayna'da böyle şeyler olmasın deyip Volodymyr Balıq Mykola Karpyuk'la beraber mahsus teşkilat meydanğa getirdiler. Onlar Ukrayna hapishanelerinde tutulganlarının azaplanığı hakkında malumat toplayacaklar. Sabır siyasi mahbuslar hapishanede bulunganlarının zenatı boyunca çalışmasının beraber hapishanede okumağa imkan olsun deyip mahsus kanun lehasını işlep çıkarmağa istiyorlar. Ve elbette her hafta Solyar'la görüşmeye imkan yaratmak niyetindeler. Viktoriya Kozub, Ali Kerimov, Zaman, Ater. Джамала en yaxшысы Киевде Джамала шахси концертінде язған түркілеріні Дахабраха Ведигер мешур çalgıcılarının yırlarını icra etti. Sanada o 4 oktavada yırladı. Евровидение ve Новая волна yarışlarının galibi seyircilerге ve ayrıca Kırımlılarga samimi duygularını bildirdi. Джамала Украина пайтахтының санасында ижадының 10 yılı devamında olğan en popüler yırlarının konser taqdim etdi. İngiliz, Rus, Ukrayn ve Kırım tatar tilinde yırlar yanğıray. Salonda anşlak, seyirciler ve ailesi Джамаланың beraber hit olğan yırlarını icra etti. Крыла, Сумую, Заплуталась, Цыя Джамала. Артистнен beraber sanada Boombox takımının solisti Andrey Хлывнюк ve Дахабраха takımı. Я кайфую от того, что я делаю. Я делаю музыку, которая прежде всего резонирует со мной, внутри меня, с моим взрослением, с моими изменениями, как человека, как музыканта, как мамы. Джамала sanada icadının 10 yıllık юбилейini kaydetti. 2009 senesi o Новая волна yarışında iştirak etip birinci yerге nail olgan edi. O vakittan beri o büyük sanada jazz, soul, folk üslubunda yırlar icra etip muzika yaza. Onun konsertine diğer memleketlerden de muhlisler geldi. Yerci olarını benim kuşçuklarım dep adlandıra. Olar Джамалаға o sevgisini bildirmek için salondaki oturğıçқа kağıttan yapılgan gөгерджинлер koyup çıktı. Фан-спільнота, яка дуже любить, цінує, поважає Джамалу. Її творчість і її як людину. І ми вже дуже давно захоплюємося її творчістю, і вона надихає в нас. Джамала — это такой свет и такая особенная энергия. Ее музыка обладает силой, способная открыть любое сердце. Джамала Кырымлыларга о селямларını айтты. Селям алейкум, Крым. Привет всем, кто меня чует, бачит. Я вас очень люблю, всегда скучаю, всегда вижу и знаю, как хочется вам
быть ближе, как вам хочется и написать. И я все время, благодаря Инстаграму, на самом деле, я вижу каждую реакцию, я вижу вашу любовь. Senesi Jamala 1944 yarını icra etip Eurovidение konkursunda yendi. Yer Kırım Tatar halkının sürgünlüğüne bağışlangan edi. Böyle yer yazılmasına böyle soykırımını körgen bitası ilham bergen. Jamala bu yerini Hatıra Türküsü dep adlandırıp her bir konsertinde yerlay. Bu konsertte de o seyircilerle beraber bu türkünü göz yaşlarıyla icra etti. Олена Царенко, Юрий Комаров, Заман, АТР. Бұдақадан етіде программасы сонына келді. Епінізге қайырлы ақшамлар тілейм. Көрішкенде. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgiyle толы Хорантаны зиярет etmek için Бахчисарай шеріне yol aldık. Edem Ağa Dudakov öz Хорантазыларымен endi bizni bekley. Selam aleyküm Edem Ağa. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Uskutlu tek Uskutlu'ya evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf etti. Geleceği bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился, причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра
после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности, а по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Dağlarda, taşlarda kezdim vatanım. Еліңде çok şeyini sezdim vatanım. Kalbimden geçirdim, suzdım vatanım. Alda kaç antlardan bezdim vatanım. Kalplerden yasalgan basamaklardan. Dini yok, teni yok kol ayaklardan. Tarakını kuturtup taramaklardan. Omurni kuletip kayramaklardan. Bu dünya sersem bir dünya ekendi. Savaplar savaplı günah ekendi. Kalk, suğa aytılgan rüya ekendi. Neyleyim aytılıp rüya bitkendi. Ölüne, tırıne, nene yanayım. Öpkene, derdine, nene yanayım. Namert bir ferdine, nene yanayım. Kendime, kendine söyle vatanım. Продовжуємо інформаційний день на АТР. Естафету від моїх колег приймаю я, Катерина Вишневська. Найближче 3 години будемо говорити про все, що сталося впродовж останнього часу. Дізнаємося, що про це думають представники влади, високопосадовці. Обговоримо все це із нашими гостями, тож робіть АТР гучніше. Ми починаємо. Рада стає до роботи. Нардепи обіцяють бурхливий парламентський тиждень. Волонтерку Звіробій покликали на допит до ДБР. Вона прийшла, втім, на допит не пішла. За тиждень нормандська зустріч. Зеленський розповів, що буде, якщо перемовини зірвуться.
Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найгарячіших тем. І я вітаю в нашій студії політичного оглядача Костянтина Матвієнка. Добрий день. Вітаю, салам алейкум. Алейкум салям. Цього тижня Верховна Рада стає до роботи після двотижневої перерви. І завтра вже парламент розгляне правки до законопроекту про ДБР. Про це на Погоджувальній раді розповів голова парламенту Дмитро Разумков. Давайте послухаємо пряму мову спікера. На жаль, ми не встигли розглянути законопроект про ДБР в п'ятницю, позаминулу п'ятницю. Я розумію, що політичні позиції, вони важливі, однак мені хотілося б все ж таки звернутися до всіх політичних партій та груп, представлених сьогодні в стінах парламенту, щоб не зловживати такими практиками, як перерви, як все ж таки різне. Я знаю, що буде лунати багато критики. Що тут головне? Тут немає навіть якоїсь дискусії. Ми дорозглянемо цей законопроект першим завтра у вівторок. От про такі, зокрема, плани розповів Дмитро Разумков. Отже, якщо сказав про ДБР, давайте розпочнемо з ДБР. Що, зокрема, думаєте про цей законопроект і про його проходження через сесійну залу парламенту? Там йдеться про те, щоб можна було коректно передати справи Майдану від прокуратури до Державного бюро розслідування, бо прокуратура втратила вже функцію розслідування кримінальних проваджень. Це внаслідок реформи прокуратури відбулося? Власне кажучи, це технічне питання. Я розумію політичні обставини, які виникають довкола цього, тому що є дуже багато питань до того, як прокуратура вела справи Майдану, до того, що багато злочинців, які чинили ці злочини на Майдані, не покарані, чи перебувають у розшуку, переховуються, чи немає достатньої доказової бази. І звісно, що ті чи інші депутати і політичні партії будуть ставити питання про саме стан цих справ. Але все-таки це питання більше технічне. Я щиро бажаю, щоб парламент швидко його вирішив і далі рухався по тих питаннях, які для країни, для суспільства є стратегічними. Передусім, це питання землі, поза всяким сумнівом. Поставимо тут 3 крапочки, бо Василь Мока, народний депутат від фракції «Слуги народу», з нами зараз наживо. Пане Василю, вітаю. Як мене чути? Доброго дня, добре вас чую. А щодо планів роботи на наступний пленарний тиждень, що скажете, який буде порядок денний, чи він вас влаштовує? Насправді порядок денний насичений. Я би виділив серед усіх проєктів законів питань, які будуть розглядатися, кілька таких ключових, на мій погляд. Розпочнемо роботу обов'язково з розгляду законопроекту у другому читанні з приводу Державного бюро розслідувань. І, зокрема, є готовність проголосувати за поправку з приводу справ Майдану, тобто, щоб без конкурсів передати слідство від Генеральної прокуратури до Державного бюро розслідувань, щоб це, не дай Бог, негативно не позначилося на результаті розслідувань. Також хотів би відзначити, що планується розгляд змін до Закону України про статус народного депутата, регламенту і Кримінально-процесуального кодексу стосовно зняття недоторканності з народних депутатів, тобто приведення законодавства у відповідність до 80 статті Конституції. Це буде перше читання, але плануємо до кінця року привести у відповідність це питання. Також хотів сказати, що важливо, на мій погляд, це законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад. Справа в тому, що цей процес іде дещо складно і заповільнився останній час стосовно голосування на рівні обласних рад, ніяк не можуть з собою домовитись. Ми передаємо функції ці на рівень вище, на рівень Кабміну. Ну і такі ще 2 важливі питання – це, безумовно, слухання по законопроекту стосовно обігу земель сільськогосподарського призначення, парламентські слухання, на яких будуть присутні абсолютно всі області України, і люди, які безпосередньо мають відношення до цієї галузі,
ці пропозиції потім і виступи будуть систематизовані, враховані до підготовки законопроекту до другого читання. Ну і наостанок ще такий важливий, як на мене, законопроект доопрацьований з правками. Проект Виборчого кодексу, це також на четвер він попередньо стоїть для розгляду. А пане Василю, от минулого сесійного тижня так ми і не почули спікера заяву про те, що ваші колеги Скороход та Поляков покидають фракцію «Слуга народу». От щось про це знаєте? Чи буде зроблено таку заяву на цьому пленарному тижні? На цьому пленарному тижні може бути кілька різних заяв з цього приводу. І кадрові питання, це може стосуватися і виходу з фракції, і виключення з фракції. Це може стосуватися і позбавлення повноважень тих депутатів, які або очолили, зокрема, у нас депутат Кучер очолив Харківську обласну державну адміністрацію, будемо з нього знімати повноваження депутата. Ще один наш член фракції очолив по конкурсу Укравтодор, також будемо знімати. Можливо, навіть голосування за зміни у Комітеті з закордонних справ, зміна голови. Тобто, насправді, кадрові питання можуть бути цього тижня. Дякую Василю Мокану, народному депутату від фракції «Слуги народу». Почули від нього про плани роботи Верховної Ради на цей тиждень. Що про них думаєте? Я сподіваюся, що, крім того, що вони заберуть мандати у тих депутатів, які посіли посади виконавчої влади чи очолили державні підприємства, вони так само дадуть змогу врешті-решт прийняти присягу народного депутата Володимира В'ятровича, тому що також не встигли. Я думаю, що все-таки це було політичне зволікання і намагалися якомога відсунути момент набуття повноважень народного депутата пана В'ятровича. Нічого, просто така дрібна помста різних угруповань всередині фракції «Слуга народу». Конкретно я маю на увазі Дніпропетровське крило, яке так чи інакше орієнтується на Ігоря Валерійовича Коломойського. Мене трохи стурбувало те, що пан Василь не сказав про закон про столицю. Тобто, серед іншого, народні депутати, ви пам'ятаєте, що щойно Зеленський став на чолі держави, постало питання про те, щоб Віталій Кличко, звичайно залишаючись обраним міським головою, позбувся повноважень голови Київської міської державної адміністрації. Вони з цим загальмували, тому що вирішили прийняти повноцінний, повномасштабний закон про столицю України, місто Київ. І цей закон так само загальмувався. Сподіваюсь, пан Василь просто забув про закон про агломерацію, він там теж у них стоїть. Можливо, не на цей тиждень сесійний, можливо, все-таки на наступний сесійний тиждень, але принаймні ще в цьому році. Тобто я з одного боку визнаю, що парламент більш-менш входить в системну роботу. З іншого боку, ця системність дуже часто стосується таких радикальних для України питань, життєво важливих питань. Я вже згадав про ринок землі. Василь згадав про обіг. Давайте зараз послухаємо, що Ярослав Юрчишин, також народний депутат від фракції «Голос», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаю. Хотілося почути вашу оцінку планів роботи Верховної Ради на цей пленарний тиждень. Доброго дня. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться вирішити питання з перезапуском Державного бюро розслідувань. Ми це питання розпочали в п'ятницю попереднього сесійного тижня. На жаль, не завершили, що вже створило проблеми для послідовності у розслідуваннях справах Майдану. Це питання точно буде вирішено, я сподіваюся, цього тижня. Наскільки позитивно, все залежить до якого все ж таки кінцевого варіанту тексту в залі вдасться дійти. Я не передбачаю, що ми цього тижня будемо форсувати питання, наприклад, ринку землі. Скоріше за все, обмежимося лише парламентськими слуханнями, тому що надійшло дуже багато правок. І в залежності від врахування тих чи інших правок, відповідно, цей закон може змінитися суттєво. Дуже багато зовнішньополітичних викликів. Це фактично останній робочий тиждень парламенту перед поїздкою президента в Париж на зустріч Нормандської четвірки. В принципі, було б дуже добре мати спільну позицію від парламенту, скажімо так, перелік червоних ліній, можливо, у вигляді заяви чи постанови, який би посилював позицію України на цих переговорах.
Але поки що, незважаючи на те, що тексти таких позицій в принципі вже готові, поки що таких ініціатив, на жаль, не було оголошено. Дуже сподіваюся, що впродовж тижня вони такі з'являться. Так, будемо слідкувати за роботою Верховної Ради. Я дякую Ярославу Юрчишину, народному депутату від фракції «Голос». Почули і його позицію щодо порядку денного. Так, от каже, ми зупинилися так на питанні земельної реформи, каже, що може суттєво після цих парламентських слухань змінитися закон. Ну, врешті-решт, він прийнятий в першому читанні, тому суттєво його змінити доволі таки складно. Тобто там можуть мінятися терміни, можуть мінятися якісь цифри, інші позиції, але в принципі закон, який дозволяє фактичне розбазарювання українських земель, змінено не буде. Ну, давайте подивимося на це трошки з такого інфраструктурного ракурсу. От уряд зараз, кожне міністерство, готує свій план дій. От ми вже говорили про об'єднані територіальні громади. Готується нова дорожня мережа. Готується, я сподіваюся, принаймні про це говорять, я не впевнений, що вони це роблять, але говорять вони про це, нові межі заповідників, нові охоронні зони пам'яток історії та культури. І це все накладається на землі, які вже продаються. Тобто одночасно неможливо запроваджувати охоронну зону і в цій охоронній зоні продавати землю під сільгоспвиробництво і експлуатувати як сільгоспземлю. Або, як ви собі уявляєте, прокласти, припустимо, нову необхідну дорогу Київ-Миколаїв чи Київ-Маріуполь, і треба покладати прямою, так, от пряму лінію буквально провести. Сучасні будівельні технології дозволяють, незважаючи на ландшафти, провести такі от, може, шляхи. На цих слуханнях і будуть ці питання точно не будуть. Вони так не мислять. Вони про це навіть не знають, і слухання цього точно не будуть стосуватися. Так от це теж оці прямі дороги накладаються на паї. Тобто вони спочатку продадуть землю, а потім що, будуть під ці дороги викуповувати? Вони собі уявляють, по якій ціні вони це будуть робити. Тобто в таких умовах неможливо буде приступити навіть до проєктування нової дорожньої мережі. Таких дитячих помилок цей випадковий абсолютно уряд і не менш випадковий парламент робить щодня по кілька. Вже, власне кажучи, експерти і фахівці втомилися від того, щоб постійно їм вказувати на ті чи інші недоречності, які вони здійснюють. Ну, про ДБР також так багато казали депутати. Ну, про ДБР не про закон, а про установу зараз поговоримо. Волонтерка Маруся Звіробій, сьогодні викликали її у ДБР. Вона туди прийшла, але на допит не дійшла. Давайте послухаємо, чому. Одразу хочу заявити, що мене розкручує товариш Зеленський за свої гроші, щоб ви розуміли. Ні на який допит я не піду, тому що мені не зазначили у виклику, що в мене має бути якийсь допит. Нехай вони мені напишуть, що ви підозрювана, викликаєтесь на допит, або ви свідок, ви викликаєтесь на вручення підозри. Тоді я, як громадянка, яка все одно буде не поважати ДБР, може навіть прийду. Я не розумію, по якій причині не займаються людьми, в яких Дастабіза, квартир і Мазератті, у яких проститутки по 100 баксів, які, сиділи за ізнасилування, педофіли, і от этими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Але спочатку змініть свого довбанутого начальника, тому що він не в курсі, чим має займатися його структура. У Державному бюро розслідувань, зокрема, пояснили, який статус має волонтерка Звіробій у провадженні. І далі пряма мова речниці установи Анжеліки Іванової. Станом на зараз вона перебуває у процесуальному статусу свідка. Однак ми знаємо, ми вже про це повідомляли, що минулого тижня слідчі Державного бюро розслідувань скерували до Генеральної прокуратури України проект повідомлення про підозру даній громадянці. Однак до моменту підписання і погодження цього документу з процесуальними керівниками її процесуальний статус залишається свідком. Пане Костянтине, ви спостерігаєте взагалі за цими подіями? Ні. Чому? Звіробій сказала, що її за свої гроші розкручує Зеленський. І я не Зеленський, я її за свої гроші не розкручую. Отже, якщо повернутися до сьогоднішніх цих подій, на вашу думку, чому вона не пішла до слідчого? Мені не цікаво, це не має значення. Це дрібне питання, і воно не варте часу вашого ефіру. Ну, втім, це може бути політично вмотивованою ця справа. Якщо вона є політично мотивованою, тоді нехай пані Звіробій чи ті політичні суб'єкти, які вважають, що це їх зачіпає, про це скажуть публічно і будемо на це відповідати. А взагалі, на чию користь це може відбуватися все? Ні на чию, це на шкоду Україні.
ДБР, от казала, зокрема, так і Звіробій про це, що має змінити керівництво. Що ви думаєте про це? Нічого не думаю, я не є фахівцем в розслідуванні кримінальних проваджень, і я не можу давати оцінку фаховості тих чи інших працівників ДБР чи їхніх керівників. Якщо якісь факти випливуть, журналісти їх оприлюднять, і ці факти справді будуть достеменними, тоді будемо говорити. А якщо ця справа почне затягуватися, то це означатиме, що... Вона вже затягується. Чому? Тому що в ефірі вашого каналу, в нашому з вами діалозі, ви свого часу продемонстрували цей відеоряд з Фединою і Звіробій. Тоді я сказав, що це має певні ознаки, і якби це стосувалося менш відомих, менш розкручених громадян, то ситуація була б зовсім іншою. Це просто показник того, наскільки українське законодавство і українська правоохоронна система діє вибірково в залежності від статусу тої чи іншої процесуальної особи. А щодо цієї справи, чи доведе ДБР її до кінця? Не знаю. Добре. Тоді так, поставлю питання, і ще тут фігурує все ж таки пані Федина у цій справі. Зараз вона на допит не приходила, ну, чинна народна депутатка, так? От чи може бути тут якісь спроби якось конвертувати у політичні дивіденди? Уже конвертується. Тобто, власне кажучи, тоді, коли вони записували цей відеоряд, це вже це робилося з певною політичною метою, зараз ця мета реалізується. Я не хочу бути співучасником реалізації цієї мети. Добре, йдемо далі. Спікер Державної думи Росії В'ячеслав Володін заявив, що зі складу України може вийти ще декілька областей. Що він іще там наговорив? Давайте зараз послухаємо цитату. Націоналізм, утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни. Ну, навіть не хочу це називати заявою, це висловлювання, так? От як його можна... Ну, Катерина, ви правильно вжили термін «наговорив». От він щось там набовкав. Власне кажучи, я думаю, що зараз Російська Федерація підвищує градус інформаційної агресії напередодні зустрічі, лишився рівно тиждень, напередодні зустрічі в Парижі в форматі нормандської четвірки. Так, вибачте, зараз ще послухаємо, що сказав наш спікер нашої Верховної Ради у відповідь на це висловлювання. Слухаємо Дмитра Разумкова. В Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. От така реакція. Справді, українська політична нація є багатонаціональною. Вона може бути багатомовною при єдиній державній мові українській. До української політичної нації включені такі давні народи, як кримські татари, як караїми, як гагаузи, як болгари, як румуни, чехи, словаки, поляки, євреї. Я можу перелічувати велику кількість етносів, які проживають на Україні. Ці етноси жодним чином не упосліджуються ні з боку українського законодавства, ні з боку української влади. Їхні національно-культурні потреби задовольняються, я визнаю, недостатньо в силу економічних обставин, в силу недостатньої, скажімо, кваліфікації тих чи інших чиновників на місцях. І в силу того, що самі ці народи не завжди виступають суб'єктами відстоювання своїх національно-культурних інтересів. Але на загал Україна не є тією країною, де мають місце міжетнічні, ба більше навіть міжрелігійні сутички. Намагання Російської Федерації спровокувати сутички на релігійному ґрунті в Україні так само виявилися пшиком, слава Богу. Росіяни на це дивляться інакшим чином, тому що справді Російська Федерація являє собою багатонаціональну країну, і там є міжетнічні сутички. Візьміть, як палає у них Північний Кавказ. Візьміть ситуацію в Татарстані, в Удмуртії, в Бурятії. Там справді спостерігається
відбуваються конфлікти на міжетнічному ґрунті. Тобто вони як таку проекцію на Україну роблять? Так, вони роблячи таку проекцію, зараз намагаються, я б сказав так, досить примітивно дражнити українську владу на предмет виходу з України кількох областей. От в чому можна тут зафіксувати певну логіку Володіна, це в тому, що Крим, справді вони відокремлювали від України, спочатку зібравши кримських депутатів і по принципу області, так би мовити, витягли його з України. Це абсолютно не має ніякої легітимності, ніякої законності. Це агресія і анексія. Президент Зеленський повинен мати мужність для того, щоб все ж таки ставити питання Криму одночасно з питанням деокупації частин Донецької і Луганської областей, повернення міста Севастополя. Це єдиний комплекс заходів, які має здійснювати як українська влада, так і українське суспільство. Але намагання росіян, вони справді зараз займають маргінальну позицію. Оце висловлення Володіна і абсолютно респектабельне, стримане і політично правильне відповідь на нього Дмитра Разумкова. Я думаю, що тут ті, хто трошки розбираються в міждержавних стосунках, всі все зрозуміли. Володін виглядає як маргінал, Разумков в даному разі як респектабельний політик. Якби він таку ж позицію займав, наприклад, по землі, то ціни б йому не було. Поживемо, побачимо. Так, давайте про нормандську зустріч вже ми зачепали цю тему, поговоримо про неї докладніше. Тим більше, що в інтерв'ю виданню Der Spiegel президент Зеленський розповів, чого очікує від зустрічі нормандської четвірки та що робитиме у випадку провалу. Мінська угода передбачає місцеві вибори на спірних територіях. Ви кажете, Україна не буде брати участь у виборах без попереднього відведення? Ніколи. Вибори проходять за українським законодавством. І український закон виключає присутність бойовиків. Усі українські партії повинні мати доступ. Спостерігачі, журналісти, ОБСЄ, Центральна виборча комісія. Якщо є збройні угрупування, жодна партія не піде туди. Чи зможете ви контролювати кордон з Росією? Це буде найскладніше питання з усіх, якщо ми коли-небудь дійдемо до його обговорення. Я кажу їм чесно, я не згоден із тим, як це питання було вирішене в Мінську. Згідно з Мінськими угодами, спочатку пройдуть вибори, потім контроль над кордоном. Що ви зробите, якщо з переговорів нічого не вийде? У будь-якому випадку я не почну війну на Донбасі, однак я знаю, що є багато гарячих голів, особливо тих, хто зараз гуляє вулицями, що кажуть «давай, ми забираємо Донбас». Але якою ціною? Я вважаю, що цими людьми керують попередні правителі. Ось таке інтерв'ю. З цих заяв Зеленського, що можете сказати, чого ми можемо чекати від зустрічі? Я почну з найелементарнішого. Якщо ти припускаєш, що переговори будуть провалені, то принаймні не говори про це вголос, він сказав у випадку провалу. Або ж взагалі не починай самих переговорів. Що очевидно, що українська і російська сторона, принаймні те, що ми бачимо в публічній сфері, підходять до цих переговорів з абсолютно різних переговірних позицій. От Зеленський сказав навіть в цьому інтерв'ю, що вибори мають пройти за українським законодавством, за участі чи під керівництвом Центральної виборчої комісії України, за участю українських партій і таке інше. Ви собі уявляєте, яким чином зараз Центральна виборча комісія може створити список виборців на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської цікаве областей? питання, як будуть люди голосувати, бо ми маємо мільйони переселенців зараз, і яким чином люди це будуть реалізовувати? Переміщених осіб. А як туди зайдуть українські партії? Елементарно, згідно українського законодавства, над виборчою дільницею піднімається український прапор. Я вам нагадаю нещодавно одну подію. Зеленський з помпою в станиці Луганській відкрив, пам'ятаєте, міст, перехід. І от на цьому мостовому переході і з українського боку, і само собою з боку Лугандону підняли сепаратистські прапори. Чорно-червоно-сині прапори Луганської Народної Республіки, навіть з українського боку. Він уявляє, щоб там над дільницями піднялися прапори України. Це нереально, тому вибори там проводити нереально. Дуже важливо торкнутися одного питання, яке, мені здається, визначальне. Зараз в команді Зеленського, конкретно пан Сівохо, агітує за те, щоб він тепер радник секретаря національної безпеки і оборони, про те, щоб почати виплату пенсій на території Донецької і Луганської областей.
По-перше, яким чином ви можете провести облік цих пенсіонерів? Де гарантія, що ці пенсії просто не будуть відбиратися бойовиками, сепаратистами і не будуть використовуватися в фінансуванні війни проти України? Але поставимо собі питання інакшим чином. На підконтрольній українській владі території люди живуть, люди працюють. Україна потребує підвищення пенсій. Давайте порахуємо, яким буде дефіцит пенсійного фонду. Це ми з вами відволіклися вже від теми нормандської зустрічі. Катерина, ми відволіклися, можливо, але є питання, про які треба говорити. І от я все-таки хотів би закінчити ту думку, що ні в якому разі зараз до відновлення контролю за територіями не можна ставити питання про виплату пенсій на тих територіях. Ну, наскільки я теж знаю, поки що на якомусь законодавчому рівні це питання теж не стоїть. Внесено законопроект. Внесено, але Дмитро Разумков сьогодні, зокрема, після погоджувальної ради казав, що теж там ще невідома позиція комітету, він ще сирить, скажімо так. Щодо нормандської зустрічі, як поводити себе там президенту, і от дійсно так, пан Юрчишин включався до нас, сказав про такі червоні лінії. Чи вони у нас взагалі означені? Бо щоб такого не сталося, що у суспільства одні червоні лінії, у президента інші червоні лінії, а десь ще якісь. Як от нам втримати ситуацію у цих рамках? Направду, я не бачу небезпеки в тому, що різні червоні лінії. Є українська конституція і є українське законодавство. Національний інтерес. От вам і червоні лінії. Перше, територія України є цілісна і неподільна. І окуповані території Донецької і Луганської областей, і Крим, і Севастополь – це територія України, згідно української конституції, згідно законів України і згідно міжнародного права. От на цьому крапка. Україна є унітарною державою. Отже, до того часу, поки український парламент не вніс зміни до української конституції, Україна залишається унітарною, тому якісь спеціальні, особливі квазі-статуси окупованих районів так само неможливо впровадити суто з точки зору конституційного права. І на цьому теж можемо поставити крапку. Далі. На тих територіях завдано колосальних збитків людям, смерті, каліцтва, домогосподарствам, пограбовані, зруйновані, підприємствам, вивезені в Російську Федерацію і там уже працюють. Тому має бути здійснено облік тих збитків, які Російська Федерація своєю війною проти України здійснила на тих територіях. Під тими територіями ми, безумовно, маємо на увазі і Крим, і Севастополь. Тому що збитки завдані, от припустимо, свого часу в Симферопольському відділенні Державного ощадного банку України окупанти вкрали 400 кілограмів золота. Про це знаходилося це золото у сховищі, про це говорив Арсеній Яценюк. Де це золото, панове? От українська влада порушила кримінальне провадження. Генеральна прокуратура, тепер вже ДБР, згідно нових правил до закону, веде розслідування. Це вкрадено, на хвилиночку, національне надбання, 400 кілограмів золота. А в Луганській області в такому ж відділенні вкладено 15 кілограмів платини. Де це все? А збитки природі, збитки акваторіям, збитки надрам. Тобто всі ці речі мають бути пораховані і є відповідальність за ці збитки. У цього відповідального є ім'я Російська Федерація. Але будуть ще, окрім Російської Федерації та України, там присутні Франція та Німеччина. На яких позиціях будуть представники цих держав? Відповім одним словом – на російських. Тобто в цій зустрічі Зеленський буде сам на сам з Путіним і його союзниками. Францією – ближчий союзник, і Німеччиною – трошки дальший союзник. Так, між Францією і Німеччиною немає згоди на предмет окремих деталей, зокрема і цього процесу. Не тільки цього, більше вони, звичайно, сперечаються по ситуації в Європі. Але зараз Зеленського намагатимуться примусити виконувати ті мінські угоди, які свого часу ще були створені і підписані Порошенком. Немає навіть технічної можливості їх виконання, немає політичної, найголовніше, немає морально-етичної можливості виконати ці угоди. Є відповідь на питання, як діяти. Будапештський формат. Залучаємо Сполучені Штати, Великобританію, Китай приєднався до Будапештського формату, Франція є учасником Будапештського формату, Німеччина не є, тому що вона не була ядерною державою. Тобто питання участі Німеччини можна врегулювати окремим документом. І починати все з чистого листа, починаючи з тих збитків, які Україна зафіксувала і пред'явить Росії, як такі, що мають бути компенсовані. Ну, взагалі, про новий формат переговорів казав і Зеленський, щоправда, щодо Криму, і у випадку, якщо у нормандському форматі питання півострову обговорити не вдасться. Далі фрагмент інтерв'ю виданню, газета «Виборча». Давайте слухати.
Я запитаю на саміті, чи можемо ми говорити про Крим в цьому колі. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Це наша територія, і я б хотів, щоб вона до нас повернулась. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів: Україна, Росія, США. Про можливість створення альтернативних переговорних майданчиків щодо Криму відреагували і у Кремлі. Далі пряма мова речника президента РФ Дмитрія Пєскова. Тут ніякої реакції Кремля бути не може. Будь-яке обговорення теми Криму неможливо. Про це неодноразово говорилося на самих різних рівнях. От така реакція. У мене кілька поправок до позиції президента. Президент не хотів би, щоб Крим повернувся. Це обов'язок президента, як гаранта територіальної цілісності, який на Конституції присягав на вірність народу України. Це його обов'язок відновити територіальну цілісність України, як головнокомандувача. Зрозуміло, що таких можливостей у нього дуже мало. Зрозуміло, що Україна втричі слабша за Росію. Тому нам і потрібний саме будапештський формат. Тепер він говорить, що хотів би залучити США. А чому лише США? США в двосторонньому порядку з Україною не підписували жодних домовленостей про гарантії нашої територіальної цілісності. Але в будапештському форматі, на багатосторонній основі, вони такий меморандум підписали. Так, меморандум, це важливо розуміти глядачам, меморандум – це не є зобов'язуючим документом. Меморандум – це радше документ, який морально спонукає до того, щоб не допускати тих чи інших протиправних дій щодо країн, які цей меморандум підписують. Але позаяк А, у нас іншого документу немає, Б, все ж таки, от коли Російська Федерація знищує Потсдамсько-Ялтинську систему безпеки в Європі, яка говорить про непорушність кордонів, то у нас є і моральне, і юридичне право апелювати до міжнародної юстиції, до країн Будапештського меморандуму, до тих країн, які згодні приєднатися. Адже абсолютна більшість країн світу не визнала анексії. Абсолютна більшість країн світу підтримала санкції. Окремо діють кримські санкції, окремо діють донецькі санкції, окремо діють санкції, донбаські, лугандонські, окремо діють санкції, які стосуються малазійського Боїнга. От може вже час президенту України домовлятися про те, щоб інтегрувати ці санкції, об'єднати їх, тобто як це в криміналістиці, в єдине провадження, тому що злочинець, агресор один, той, хто несе відповідальність, один, називається він Російська Федерація, і цивілізований світ має виступати тут на боці України, яка постраждала справді за свої абсолютно мирні і наївні наміри дружити з усім світом, пам'ятаєте, віддавши третій в світі ядерний потенціал. Щодо цих форматів переговорів щодо Криму, на яких напрямках тут треба сконцентрувати найбільшу увагу, на вашу думку? Перше, це, безумовно, права людини. Тобто все те, що відбувається в Криму з кримськими татарами, з усіма тими, хто виступав проти анексії, окупації, кого переслідують, чиї права людини порушуються. Таких фактів у нас багато, зокрема, завдяки вашому каналу ми про них знаємо. Друге, це все, що стосується збитком інфраструктурі і природному середовищу. Російська Федерація, анексувавши Крим, вона ж анексувала і частину акваторії. Пам'ятаєте, на сумнозвісних вишках Бойка Російська Федерація досі на українському шельфі видобуває газ. Тобто все, що стосується збиткам природі, інфраструктурі, промисловості, сільському господарству, це другий напрямок. Ну і третій напрямок – це, безумовно, пам'ятки культури, історії, архітектури, тому що, не секрет, що українська влада запровадила певні санкції проти російських установ, які так чи інакше використовують музейний фонд України, що перебуває на тимчасово окупованій території в Криму, в своїх музеях. Наприклад, цим відома історія з галереєю Айвазовського, коли 38 полотен перемістили з галереї Айвазовського до Третьяковської галереї у Москві. Історія всім відома, а де провадження? Ні пан Луценко, колишній генеральний прокурор, ні нинішній генеральний прокурор пан Рябошапко, ні Державне бюро розслідувань, ні інші численні, занадто можливо численні правоохоронні установи України цим питанням не опікувалися. Те, що вони роблять, я вже говорив це і в вашому ефірі,
Бухта-Капсель, мис Меганом, те, що робиться з Кримським заповідником, те, що робиться з Алушинським і Лівадійським палацами. Тобто там порушується історичне середовище, природне середовище, там знищуються пам'ятки культури, і на це все мають реагувати, зокрема, і установи України. Дякую, Костянтину Матвієнку. Дякую вам. Гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» кримсько-татарської. Про найсвіжіші новини вам розповість Ельмас Асан. Я Катерина Вишневська. Повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Sazın teli söylesin kendi derdini, inlegen yüreğimin hasevetini, keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını. Sazın teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçesin, toğ başaklı ken çöllerini, dağdan esken şifalı salkın yelini. Karadeniz dalgasını söylesin sazım, ağarmış efsanesini söylesin sazım, camiler minaresini söylesin sazım, aşık Ömer Kerimlerini söylesin sazım. Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. Найближчу годину будемо говорити наживо про найгарячіші події, розбирати їх разом із найкращими експертами, слідкуватимемо за усім, що відбувається в нашій країні. Тож робіть АТР гучніше. Ми починаємо. Рада стає до роботи. Нардепи обіцяють бурхливий парламентський тиждень. Волонтерку Звіробій покликали на допит до ДБР. Вона прийшла, втім, на допит не пішла. За тиждень нормандська зустріч. Зеленський розповів, що буде, якщо перемовини зірвуться. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю в нашій студії Юрія Смірнова, журналіста видання Liga.net. Добрий день. Добрий день. Розпочнемо з того, що Верховна Рада виходить на роботу у пленарному режимі після двотижневої перерви. І завтра парламент розгляне правки до законопроекту про ДБР. Про це на Погоджувальній раді розповів голова парламенту Дмитро Разумков. Давайте слухати спікера Верховної Ради. На жаль, ми не встигли розглянути законопроект про ДБР.
В п'ятницю, позаминулу п'ятницю, я розумію, що політичні позиції, вони важливі, однак мені хотілося б все ж таки звернутися до всіх політичних партій та груп, представлених сьогодні в стінах парламенту, щоб не зловживати такими практиками, як перерви, як все ж таки різне. Я знаю, що буде лунати багато критики. Що тут головне? Тут немає навіть якоїсь дискусії. Ми дорозглянемо цей законопроєкт першим завтра у вівторок. Ось що розповів Дмитро Разумков. Докладніше про плани роботи на наступний пленарний тиждень нам розповість Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Олексію, вітаю. Вітаю вас. А що думаєте про порядок денний? З чим згодні, з чим не згодні? Що б туди додали, можливо? Насправді порядок денний зрозуміло, що формує влада, і більшість, як на мене, вже 2 місяці вони не можуть розглянути, наприклад, мою постанову, якою я зупинив підписання закону про так звані там тютюнові правки, які перерозподіл корупційний на користь депутатів від фракції «Слуги народу», і що призвело до зупинення виробництва в Україні, мільярдних втрат бюджету. І 2 місяці вони не можуть ніяко винести цю постанову і розглянути, до прикладу. І питань є дуже багато, а в той же час вони знаходять час, ось це посилання, яке я чув, що начебто якісь перерви їм завадили. Причому тут перерви, якщо просто парламент розглядає якісь там лобійські речі, замість того, щоб розглядати закон про ДБР, замість того, щоб розглядати дійсно якісь принципові і важливі питання. А от, до речі, минулого пленарного тижня не встиг ваш колега Володимир Ятрович скласти присягу народного депутата. Що думаєте про це і чи можна чекати, що завтра він вже вийде до трибуни і долучиться до вас у сесійній залі? Ну, я думаю, що чим швидше в парламенті з'явиться депутат, тим краще, бо сьогодні просто фактично це місце є порожнім, і чим швидше він зайде і почне працювати, тим краще. Тому очікуємо його найближчим часом, як він приєднається до нашої фракції. Дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був із нами наживо, розповідав про плани роботи Верховної Ради на найближчий тиждень. Юрію, що думаєте про роботу Верховної Ради? Ну, я вважаю, що якщо використовувати термінологію «Слуги народу», то вже турборежиму на цьому тижні не буде. Бо по-перше, і сама партія «Слуга народу», вона вже визнавала те, що цей турборежим, він іноді дає збій. От, є там вже помилки, які треба потім виправляти. І, по-друге, є дуже багато законопроєктів, до яких подано дуже багато поправок до другого читання. Зокрема, на четвер стоїть законопроєкт про славнозвісні майданчики Антона Яценко, про оцінку нерухомості, там дуже ця от корупційна схема. І там, так, нагадаю глядачам, що на поліграфі проходили деякі «Слуги народу» через це випробовування. Так. От. І там подано, якщо не помиляюсь, більше 1500 поправок, і ми розуміємо, що це, ну, як мінімум, займе десь півдня. А це четвер, коли якраз день, коли, ну, зазвичай Верховна Рада приймає основні рішення. Плюс є на четвер стоїть Виборчий кодекс, який був заветований Володимиром Зеленським. Там також дуже багато контроверсійних поправок. Там, зокрема, щодо того, що СБУ може без рішення суду звичайним листом звертатися до ЦВК, і на підставі листа СБУ ЦВК приймає рішення про зняття того чи іншого кандидата з виборів. Ну, така дискусійна норма, тому дуже є таких от багато речей, які будуть обговорюватися на цьому пленарному тижні. Ну, до нас, до речі, долучався Ярослав Юрчишин, народний депутат від фракції «Голос». Він, ну, принаймні, таку пропозицію висловив, що треба б народним депутатам напередодні нормандської зустрічі якусь так декларацію про червоні лінії чи, ну, щось парламент має сказати, скажімо так, своє слово. Що про це думаєте? В принципі, ідея непогана. Я так розумію, її зараз будуть розкручувати Європейській солідарності про те, що там Ірина Геращенко на Погоджувальній раді казала про те, що президент має зустрітися з лідерами фракцій перед зустрічю в Парижі, щоб якось узгодити ці червоні лінії, про які казав пан Юрчишин.
Я, чесно кажучи, не думаю, що ця якась буде заява, бо ми розуміємо, що більшість і в комітеті, і в Верховній Раді, вона за партію «Слуга народу». І з одного боку це міг бути такий красивий жест, що ось Верховна Рада, от там якісь окреслила червоні лінії, але це може в якійсь мірі сковувати Володимира Зеленського в переговорах з Володимиром Путіним. Ну, тим не менш, так у нас парламентсько-президентська республіка, і Верховна Рада, я думаю, не зайвим було б слово, якщо б сказала. Щодо, скажімо так, кадрових питань. Наприкінці минулого пленарного тижня про вихід з фракції «Слуга народу» Анни Скороход та Антона Полякова не було нічого сказано спікером Разумковим. Отже, вони де-юре і ще є членами фракції. Що думаєте про цю ситуацію? Чи буде зроблено таку заяву? Ну, я думаю, тут немає сенсу зараз фракції «Слуга народу» йти там назад і якось їх там намагатися зам'яти це питання. Я думаю, що це буде оголошено Дмитром Разумковим на цьому пленарному тижні. Зокрема, ще є також питання дострокового припинення повноважень харківського губернатора Олексія Кучера та новопризначеного керівника Укравтодору. Да. І мені дуже цікаво, до речі, це ж має бути проголосовано завтра, і якраз після того, як Кучер складе повноваження, там мають бути оголошені дострокові проміжкові вибори в цьому окрузі Харківської області. І це буде дуже цікавий такий примір, які зараз насправді електоральні симпатії до партії влади. Так, дійсно, ще дуже мало часу минуло від парламентських цих наших виборів. А от я, до речі, також питала Олексія Гончаренка, так, щодо ситуації з Володимиром В'ятровичем. Теж він не склав присягу і фактично, нема народного депутата, одного у «Європейській солідарності» от бракує. От що думаєте взагалі про це затягування? Чи що? Що ці 2 тижні дали В'ятровичу, Скороход, там, Полякову, «Слузі народу», «Європейській солідарності»? Навіщо це було робити? Я так розумію, що формальна причина, через яку Дмитро Разумков не давав можливість В'ятровичу, який приходив навіть у п'ятницю в Верховну Раду, і скласти йому присягу депутата, це те, що начебто якийсь там громадянин подав позов до суду про те, що він просить суд там зобов'язати ЦВК скасувати реєстрацію В'ятровича. Але ми розуміємо, що це не згідно з чинного законодавства, це не причина для того, щоб там Разумкову блокувати цей процес. Тому це звичайно виключна політика. В чому сенс цього тягти з цим? Я, чесно кажучи, не розумію. Є звичайно, що це просто мінус 1 голос у «Європейської солідарності», але з іншого боку, це дає привід для партії Петра Порошенка, фракції Петра Порошенка, зайвий раз для піару. Так, у нього, дозволю собі так думку, не лише є це приводом для піару. От волонтерка Маруся Звіробій, яку сьогодні викликали до ДБР, на допит не пішла. От давайте послухаємо її аргументацію. Одразу хочу заявити, що мене розкручує товариш Зеленський за свої гроші, щоб ви розуміли. Ні на який допит я не піду, тому що мені не зазначили у виклику, що в мене має бути якийсь допит. Нехай вони мені напишуть, що ви підозрювана, викликаєтесь на допит, або ви свідок, викликаєтесь на вручення підозри. Тоді я, як громадянка, яка все одно буде не поважати ДБР, може навіть прийду. Я не розумію, по якій причині не займаються людьми, в яких доставіза квартир і Мазератті, у яких проститутки по 100 баксів, які, сиділи за ізнасилування, педофіли, і от этими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Але спочатку змініть свого довбанутого начальника, тому що він не в курсі, чим має займатися його структура. У Державному бюро розслідувань пояснили, який статус у провадженні має Маруся Звіробій. І далі пряма мова речниці ДБР Анжеліки Іванової. Станом на зараз вона перебуває у процесуальному статусу свідка. Однак ми знаємо, ми вже про це повідомляли, що минулого тижня слідчі Державного бюро розслідувань скерували до Генеральної прокуратури України проект повідомлення про підозру даній громадянці. Однак до моменту підписання і погодження цього документу з процесуальними керівниками її процесуальний статус залишається свідком. І долучаємо до нашої розмови Андрія Писаренка, адвоката-волонтерки Звіробій. Пане Андрію, вітаю, як мене чути? Вітаю, дуже чудово прослухав Анжеліку Іванову, вона знову сказала правду.
Пане Андрію, цікаво дізнатися від вас, які кроки надалі ви плануєте і що буде далі з цією справою, як будуватимете захист, будь ласка. Ну, очевидно, щойно я знову почув неправду від Анжеліки Іванової чергову. Вона спочатку сказала, що у нас були негласні слідчі дії. Ми сьогодні запитали офіційно, які саме негласні слідчі дії були. Бо обшук – це гласна дія згідно КПК. А сьогодні вона сказала, що моя клієнтка перебуває в статусі свідка. То я звернуся відповідно знову з запитом іншим і запитаю, коли саме їй оголошували про права і обов'язки свідка, коли саме вона давала показання в якості свідка, коли саме їй давали повістку про виклик, де було зазначено її процесуальний статус як свідка. Тобто, зі своєї сторони, я не бачу, що особа набула статусу свідка, натомість Анжеліка Іванова вважає, що так. Хотів би дізнатися, яким чином заочно, про що невідомо адвокатам. Ну, а що це, власне, змінюється, зміна статусу, і які це може правові наслідки мати? Ситуація в наступному, що, в принципі, набридло коментувати слова, якими описують здійснені процесуальні дії, які не відповідають КПК. Ну, вибачте, ми говоримо зараз про центральний апарат Державного бюро розслідувань, де працюють повинні принаймні працювати професіонали. І закон, він один для всіх учасників кримінального процесу. По-перше, він для самих слідчів, включаючи речника Анжеліку Іванову. Вони не можуть не знати про фундаментальні базові речі. У нас жодна з осіб не повинна бути піддана необґрунтованому процесуальному примусу. Ми бачили, що 28 листопада, якраз під час обшуку, гласного обшуку, а не негласного, каже Анжеліка Іванова, був цей необґрунтований, понаднормований процесуальний примус. Були співробітники спецслужби Альфа, СБУ, були поняті привезені з Києва, всіх розбудило о 6:30, погрожуючи виламати двері, розбудивши малу дитину. Було вилучення дитячих пістолетів, не очікували адвокатів, не забезпечили право на правову допомогу. І правова процедура, яка згідно ж знову ж таки завдань кримінального процесу, повинна бути належною до кожного учасника. Так от, Маруся Звіробій наразі взагалі не є учасником даного кримінального провадження. Чому? Тому що вона не є ані підозрюваною, ані обвинуваченою, ані цивільним відповідачем, ані представником якогось потерпілого, ані свідком навіть. Питання в чому? Що центральний апарат Державного бюро розслідувань бажає отримати від громадянки України, яка взагалі за предметною підслідністю не є суб'єктом тих злочинів, які мають право розслідуватися ДБРом, що вони від неї вимагають, що вони від неї хочуть. Ми отримали на сьогоднішнє число аркуш паперу, на якому був напис «Повістка про виклик». Натомість ця повістка про виклик не відповідає формальним вимогам, імперативним вимогам, яким мала б відповідати, щоб ця повістка мала статус повістки і мала силу зобов'язального характеру. Зрозуміло. Дякую Андрію Писаренку, адвокату волонтерки Марусі Звіробій, був з нами на прямому зв'язку. Юрію, ви слідкуєте взагалі за цією ситуацією? Ну, чесно кажучи, не дуже, але стрічка новин, вона заповнена цими новинами, тому приходиться. А що думаєте взагалі? Чому вона не пішла до слідчого? Вона пішла до ДБР, але не пішла до слідчого. І тут в мене один висновок – це піар-акція, це політичні дії. На користь? Тут дуже важко, бо я, наприклад, особисто не знаю Марусю Звіробій. Я тільки можу казати про те, що відбувається. Відбувається чиста політика, бо, наприклад, зі свого боку Володимир Зеленський, в адресу якого були ці погрози, начебто, він міг би просто сказати, що давайте ми завершити цю справу, бо це просто піар на піарі. Але він цього не робить, і ДБР це продовжує розкручувати. Маруся Звіробій залюбки приходить до ДБР, але не приходить до свідка, піариться на цьому, і це все трошки вже якась незрозуміла для мене ситуація. Якщо взагалі говорити так про цю справу, вона починає трошки затягуватися. Чи нема у вас такого враження?
Так, вона затягується, тому що з ДБР, те, що я кажу, що вона ДБР її продовжує розкручувати, а Маруся Звіробій залюбки на цьому продовжує піаритися. І мені здається, що це як вигідно, так як і ДБР, так і Марусі Звіробій. От, до речі, так, щодо ДБР, що про цю установу можна сказати у контексті, зокрема, цієї справи? Ну, в контексті цієї справи ми можемо згадати, як народжувався ДБР, цей орган. Це який називають дитина компромісу, бо ми пам'ятаємо, що там були розподілені квоти між фракціями Блок Петра Порошенка, Народний фронт. От потім цей Труба, який в останній момент з'явився, і ну я не буду там казати, хто його контролює, в чиєму телеграмі з'являються новини від Труби. Але, звичайно, це в цій ситуації, яка зараз з Марусі Звіробій, з Софією Фединою, є якась провина і попередньої влади. Бо вони зробили цей орган таким, який він зараз є. І тому вони зараз, можна сказати, вже навіть плоди. А от чи доведе ДБР до кінця цю справу? Ну, вони теоретично можуть якось довести це до суду, але мені здається, що в суді така справа навряд чи піде до якогось обвинувального вироку, бо, знову ж таки, якщо повертатися до вибірковості правосуддя, якщо, наприклад, Марусі Звіробій погрожує, і її хочуть повідомити по підозру, то чому не повідомляють по підозру тому ж Портнову, який постійно в своєму телеграм-каналі погрожує, каже, я тебе посажу, ти там такий, нецензурна лайка. І, тобто, чому тоді не Портнова, чому не тоді ні інших політиків, які також погрожують своїм політичним опонентам? Ну так, вже неодноразово ці студії, так, ми казали про те, що так складається враження, що закон у нас не зовсім один для всіх. Я повністю згоден, і тому зараз ми бачимо, є спроба, вівторок буде проголосований закон про ДБР, окрім поправки, яку всі проговорюють, там також є і норма про призначення нового керівництва, перезапуск керівництва ДБР, і там є дуже багато дискусій стосовно того, що там є, збільшується право президента, збільшується його вплив на цей орган. А чи врятує зміна голови ДБР цю установу? Принаймні зараз дуже багато негативу на неї. Якщо новий голова ДБР буде призначений в той самий спосіб, який призначений Роман Труба, ні. Цьому органу точно нічого не світить хорошого. А якщо це буде дійсно незалежний конкурс, і президентом йому конкурсна комісія подасть якогось дійсно незалежну людину, він просто підпише указ без будь-яких запитань, і ця незалежна людина буде до всіх однаково ставитися, як до Марусі Звіробій, так і до Портнова, тоді, у цього органу є якийсь шанс на існування. Так, і йдемо далі. Спікер Державної думи Росії В'ячеслав Володін заявив, що зі складу України можуть вийти декілька областей. Давайте послухаємо цитату. Націоналізм, утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни. Відреагував голова Верховної Ради, і зараз почуємо Дмитра Разумкова. В Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. Отже, навіть не хочу це називати заявою, називаємо це висловлюванням. Так? А Володіна це можна розцінювати як погрози? Ми розуміємо, що ці погрози, вони вже не перший рік з боку Росії. І з вуст Володіна теж. Так, діюча влада в Росії, вона постійно спекулює на цій темі, вона її розкручує, що тут утиск, і на цій основі вони якби говорили про те, що от ми Крим повернувся, тому що там був утиск російськомовних людей. Але зараз ця заява, мені здається, якраз напередодні нормандського формату, ми можемо її розцінювати як таке намагання погіршити ставлення до України світових лідерів. Мовляв, бачите, вони утискають, як він каже, малі народи. А хіба світ не бачить, яка тут дійсна ситуація у нас?
на кого це може бути розраховано? Росії іноді здається, що якщо вони скажуть, то там, наприклад, Макрон чи Меркель, вони повірять, напевно, справді так там і є. Тому я, чесно кажучи, я думаю, що ця риторика буде продовжуватися, ми це розуміємо, бо навіть якщо зараз згадаємо свіжу заяву з угорських можновладців щодо того, що угорській діаспорі важко вивчати українську мову, це також в цей колодязь можна занести. Так, згадали нормандську зустріч, президент Зеленський про неї теж багато дав коментарів, зокрема виданню Der Spiegel, розповів, чого очікує від нормандської зустрічі і що робитиме у випадку провалу. Мінська угода передбачає місцеві вибори на спірних територіях. Ви кажете, Україна не буде брати участь у виборах без попереднього відведення? Ніколи. Вибори проходять за українським законодавством. І український закон виключає присутність бойовиків. Усі українські партії повинні мати доступ. Спостерігачі, журналісти, ОБСЄ, Центральна виборча комісія. Якщо є збройні угрупування, жодна партія не піде туди. Чи зможете ви контролювати кордон з Росією? Це буде найскладніше питання з усіх, якщо ми коли-небудь дійдемо до його обговорення. Я кажу їм чесно, я не згоден із тим, як це питання було вирішене в Мінську. Згідно з Мінськими угодами, спочатку пройдуть вибори, потім контроль над кордоном. Що ви зробите, якщо з переговорів нічого не вийде? У будь-якому випадку я не почну війну на Донбасі, однак я знаю, що є багато гарячих голів, особливо тих, хто зараз гуляє вулицями, що кажуть «давай, ми забираємо Донбас». Але якою ціною? Я вважаю, що цими людьми керують попередні правителі. Ось така цитата з інтерв'ю. І що тут можна сказати, виходячи з заяв Зеленського, і взагалі, дійсно, чи коректно голові держави зараз говорити про те, що щось може не вдасться? З переговорної точки зору, це, звичайно, знову ж таки дуже дискусійна тема. Стосовно, чи можна так казати, що я сумніваюся в тому, що щось буде говоритися, і в тому, що щось може вийти. Зокрема, я хотів би зупинитися на його цитаті про те, що я не почну війну на Донбасі, але тоді, що зараз на Донбасі відбувається, як не війна, але це окреме питання. Знову дискусійне. Так. Бачите, дуже багато дискусій. Якщо оцінювати силу переговорної позиції України та Зеленського перед нормандським форматом, то в мене дуже багато сумнівів з цього приводу, бо ми розуміємо, що буде ставитися питання особливо статусу Донбасу, виборів місцевих на Донбасі, і Зеленський каже, що я на жодні компроміси не піду. Тобто будуть вибори тільки за чинним українським законодавством після того, як будуть виведені війська. Наприклад, Путін на Нормандії каже, що ні. І що тоді? Тобто, я так розумію, і у Зеленського Пристайко неодноразово казав, що ми не очікуємо чогось такого, можливо, проривного від цього нормандського формату. Бо в них дуже стримані очікування, і вже ми розуміємо, що є оці ком'юніки, які напрацьовані, там дуже загальні фрази. І тому головна мета, звичайно, Зеленського – це перегляд Мінську в тому плані, щоб прописати план імплементації. Тобто, як ми будемо його виконувати. Але Росія каже, що ми бачимо цей план ось так. Україна каже, ні, ми не будемо здавати наших інтересів. І тут трошки патова ситуація, мені здається, для Зеленського. А на яких позиціях будуть тоді Франція і Німеччина, якщо таке відбудеться? Франція, Німеччина, розуміємо, що Макрон зараз буде намагатися грати такого миротворця, що я привіз лідерів. Як Лукашенко свого часу. Напевно, перше порівняння Макрона з Лукашенко, йому навряд чи це сподобається, але... Тим не менш. Факт є факт. Йому це важливо для його особистого електорального рейтингу, що я, так би мовити, займаюся примиренням в Європі. Меркель, я думаю, вона буде на цій зустрічі, не буде вони, тобто з Макроном вони не будуть диктувати якісь умов, вони будуть з боку оцінювати, дивитися, і можливо там, коли до чогось будуть, прийдуть Путін з Зеленським, вони можуть сказати, що ми можемо бути гарантами щоб ці зобов'язання вони виконувалися. Щодо взагалі нових форматів переговорів говорив і Зеленський, але він це сказав щодо Криму. У випадку, якщо у нормандському форматі питання півострову обговорювати не вдасться. І далі інтерв'ю виданню «Газета Виборча».
Я запитаю на саміті, чи можемо ми говорити про Крим в цьому колі. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Це наша територія, і я б хотів, щоб вона до нас повернулась. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів: Україна, Росія, США. Про можливість створення альтернативних переговорних майданчиків щодо Криму відреагували у Кремлі. Далі пряма мова речника президента Російської Федерації Дмитрія Пєскова. Тут ніякої реакції Кремля бути не може. Будь-яке обговорення теми Криму неможливо. Про це неодноразово говорилося на самих різних рівнях. От така реакція, от така заява. Тут дійсно як вмонтувати питання Криму, ці всі міжнародні переговори, і як воно там має лунати, в якому форматі? Ну, чесно кажучи, звичайно, з одного боку ми бачимо заяви Володіна, і було б дуже закономірно, якщо б президент України на зустрічі нормандського формату підняв цю тему, сказав, що от ви тут кажете про вихід областей, а ви спочатку нам поверніть Крим, і тоді будемо там про щось говорити. Але ми бачимо, що влада Росії, вона чітко артикулює, що питання Криму навіть не піднімайте, і вона може просто це використовувати, що якщо ви підняли, то тоді про Донбас також можете забути. Ну, а з іншого боку, чому ми маємо слухати у цьому випадку речника президента Росії? Ні, ми можемо не слухати, ми можемо піднімати, але мені просто здається, що саме от в 9 грудня підняття теми, так, звичайно, Макрон і Меркель, вони можуть нас підтримати, але я не бачу зараз якихось привидів для Путіна якось змінювати свою позицію щодо цього питання. Він просто прямо, я думаю, на зустрічі скаже, що хлопці і дівчата, питання Криму не піднімайте. Якщо ви хочете, вирішити питання Криму. Тобто тут буде вже питання Криму як такий інструмент маніпуляції з боку Російської Федерації на цьому нормандському форматі використати? Можливо, але мені здається, що просто от Росії, їй буде дуже важливо показати, що питання Криму, навіть, тобто теоретично може не тільки на нормандському саміті підніматися, а взагалі про нього треба забути, бо все Крим це, умовно, як вони кажуть, це начебто територія Російської Федерації. А як поводити себе президенту України в такій ситуації, на чому йому варто тут сконцентрувати увагу свою? Питання Криму саме. Звичайно, мені як громадянину, який також вважає, що Крим – це територія України, мені хочеться, щоб президент на кожній зустрічі з Путіним казав про Крим, але з іншого боку, я розумію, що, це моя особиста думка, що перспектив обговорення теми Криму на зустрічі на нормандському форматі немає. Тобто про нього треба згадати, але просто якщо ми почнемо на ньому артикулювати, казати, що ні, давайте от Крим вирішувати, то просто питання Донбасу може трошки піти на задній план. Тут, бачите, він каже, що новий формат переговорів щодо Криму пропонує. От дійсно, які перспективи можуть бути у якогось нового формату, яким він може бути? Кого, можливо, із закордонних партнерів можна до нього долучити? Ми, звичайно, розуміємо, що тут йде мова про Сполучені Штати Америки. Про це каже і президент Зеленський. Так. Але інше питання, чи є бажання у Дональда Трампа та у адміністрації Білого дому в це в'язуватися. Тобто, звичайно, є підтримка, є санкції, є там підтримка якоюсь зброєю, але от щоб в'язуватися в цей, так мовити, будапештський формат, я вважаю, що якщо б у Трампа чи у адміністрації Білого дому було бажання раніше це зробити, вони якось, можливо, б це ініціювали питання розширення цього переговорного формату і включення теми Криму до нього. А от на яких напрямках все-таки у питаннях Криму варто нам концентруватися, які треба проговорювати, на вашу думку, які треба розвивати у цих переговорах в будь-якому форматі? Ми пам'ятаємо, що була при минулій владі Конституційна комісія, яка дуже довго намагалася розробляти законопроект про статус Криму, але ми бачимо, що ця тема заглохла. На ній постійно наголошував на ній Рефат Чубаров, але так діло до якогось навіть там законопроекту, я так розумію, не дійшло. Тому зараз дуже я так розумію, якогось плану щодо Криму, мені здається, у Зеленського наразі немає.
Бо ми бачимо, що всі його зусилля, всі його намагання, вони націлені тільки зараз на Донбас. Але, звичайно, він говорить про те, що Крим – це Україна, і ми маємо повернути його до складу України. Так, і ще одна дотична є тема теж і до нормандського формату теж. Міністр енергетики Олексій Оржель розповів, коли відбудуться перемовини щодо газу у форматі Україна, Росія, ЄС. Далі слухаємо очільника Міністерства енергетики. Ми готові до перемовин кожен день. Тобто українська сторона, європейська сторона готові до перемовин кожен день. Які найближчі дати, виходячи з того, я маю надію, що це може бути 5 грудня попередньо. Але, знов-таки, дві сторони готові у будь-який момент. От така заява, ну і дійсно, газ – це теж така топ-тема, і говорять про неї теж як про певний такий інструмент впливу на нормандському форматі. От дійсно, чим вплине ця зустріч на подальші наші якісь переговори у цьому напрямку і, можливо, якісь домовленості? Так, ми бачимо намагання Російської Федерації втягнути питання газу в нормандський формат. Але мені здається, що тут все-таки українській стороні не треба на це йти, бо це треба відмежовувати ці питання. Є питання Донбасу, Криму, є питання газу. Бо якщо ця карта буде на полі нормандського формату, то це, мені здається, не піде на користь Україні. А в якому вигляді її може витягнути і в який момент Російська Федерація? Бо, наскільки я знаю, поки що порядку денного нормандської зустрічі немає. І що там, і як, в якому це буде відбуватися форматі, теж поки що не дуже зрозуміло. Наприклад, чи буде там тет-а-тет зустріч? Так, звичайно, ми не розуміємо, чи буде тет-а-тет, але мені ще здається, що якась неформальна зустріч Путіна і Зеленського саме тет-а-тет, вона буде. Можливо, про неї не будуть афішувати. І там, я думаю, питання газу буде підніматися точно. Я думаю, що питання газу буде підніматися між Путіним, Макроном і Меркель. Тобто без Зеленського. Бо мені здається, як кажуть деякі експерти, що питання Донбасу буде обговорюватися з Україною, а всі інші питання можуть обговорюватися без України. І це насправді дуже лякає. І тут українській стороні треба бути дуже уважними, щоб якісь питання, зокрема газу, Північного потоку-2, не обговорювалися без України. А взагалі, як тут вже має себе теж поводити президент наш, які аргументи він має використовувати, щоб оце питання не нашкодило Україні? З одного боку, звичайно, Україна зацікавлена в продовженні транзиту, але тут також треба дуже чітко вимальовувати червоні лінії, щоб там цим питанням потім, тим, що ми зараз не підписуємо і ви там залишаєтеся без газу, як було це там в 2009 році, щоб ми потім не були вимушені йти на якісь поступки саме в газовому питанні. Хоча з іншого боку, міністр енергетики Оржель каже про те, що цю зиму ми можемо протриматися без російського газу, але питання, що буде далі. І, звичайно, і Україна економічно, вона зацікавлена в тому, щоб цей контракт він був підписаний та пролонгований. Теж, якщо я правильно розумію, то Росія націлена дуже серйозно, щоб це питання проговорювати і добиватися якоїсь відповіді. Так, тобто питання це обговорювати треба, звичайно, але мені здається, його не треба обговорювати саме в нормандському форматі. Тобто в нормандському форматі ми обговорюємо Донбас, а все інше ми обговорюємо за участю Єврокомісії, не тільки в двосторонньому порядку, як нещодавно було. Тобто газ окремо, Донбас окремо. І тоді, я думаю, будуть якісь у нас буде просто більше шансів, щоб домогтися якогось необхідного для нас результату. Так, дякую. Юрій Смірнов був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» українською. Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру можете переглядати на нашому ютуб-каналі АТР. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте.
чөл чечегіні коклап бақсан, онда да назик бір із дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, en yaman деп белеген кішімде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық. Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину разом із вами у компанії наших гостей будемо говорити про всі найгарячіші події. Залишайтеся з АТР, нам є про що розповісти. Рада стає до роботи. Нардепи обіцяють бурхливий парламентський тиждень. Волонтерку Звіробій покликали на допит до ДБР. Вона прийшла, втім, на допит не пішла. За тиждень нормандська зустріч. Зеленський розповів, що буде, якщо перемовини зірвуться. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю в нашій студії Олексія Арестовича, політичного оглядача. Добрий вечір. Вітаю вас. Президент Володимир Зеленський, як і обіцяв, виклав відеозвернення, в якому також проінформував українців стосовно підготовки до нормандської зустрічі. Давайте послухаємо фрагмент цього щотижневого відеозвернення. Ця зустріч – це вже перемога для нас, тому що це є можливість зустрітися 4 лідерам. Можливість, яка з'явилась після 3 років тиші, дипломатії, але зовсім не тиші, а реальної війни на фронті, на нашому Донбасі. І це є велика можливість розпочати цей діалог, тому що саме діалог може привести до повернення найголовніше наших людей, всіх, їх дуже багато, їх чекають сім'ї, їх чекають діти. Я впевнений, що вони хочуть їх побачити, вони втомлені. Хочеться дійсно припинити вогонь, і надати можливість закінчити цій війні. А також в цьому діалозі дуже важливо підняти, не просто підняти теми, а підняти це одне, але вирішити питання з повернення наших територій. В які терміни? І як в цілому жити далі? Як ми можемо повернути території і бути однією країною? Дуже важливі речі, які зараз ми над цим працюємо, які будуть підійматися в нормандській четвірці. І ви знаєте, я хотів би, щоб ви, саме ви, люди, які повірили мені і нашій команді, щоб ви не звертали уваги до деяких політичних сил, деяких політиків, які там завтра, я гадаю, що вже як політики померли, а як люди вони зовсім не народжувались ніколи. Тому я хочу, щоб ви не звертались на їх гасла, на якусь фейкову зраду, тому що вони вже нікому не потрібні, ці люди. І вони грають тільки на емоціях українців, на цій дуже сенситив, на цій дуже чутливій темі. Я хочу, щоб ви на них не звертали увагу, тому що про них ніхто не пам'ятає. І це єдина можливість їм піймати цей хайп. Але це не та тема, на якому ловлять хайп. Тому що ми втрачаємо щодня наших людей. Ці політики не мають сьогодні ніякої можливості припинити війну, не мають ніякої можливості закінчити війну, не мають ніякої можливості повернути наших людей, не мають ніякої довіри людей і не мають навіть ніякого політичного рейтингу. Все це вони
скажімо так, всі ці рейтинги вони втратили упродовж 30-річної корупційної своєї діяльності. Тому ви мені довіряєте, ніякої зради не було і не може бути, але я буду впевнено себе, більш впевнено і більш міцніше буду себе вести на цій зустрічі, якщо буду знати, що мені країна довіряє, що за моєю спиною цілий наш незалежний народ. Це дуже важливо, тому що не вірте нікому, війною ніхто нікуди не може піти, не хоче піти і втрачати ще сотні тисяч людей. Ми не можемо собі це дозволити, тому тільки дипломатія. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. Тобто ми просто не хочемо бути на місці. Ми хочемо, щоб все це закінчилось. І ми знову були великою країною. Україною. Ось такий фрагмент відеозвернення з бігової доріжки. Бачимо, президент так готується до нормандської зустрічі. Що скажете? Що ви почули, зокрема, у цьому зверненні? Ну, я почув, що він не вміє мислити взагалі геть. Тому що він плутає причину і наслідок, взагалі терміни плутає і плаває в питання. Тобто він не розуміє людину, яка не розуміє, от в ньому чітко видно, що вона сама хоче. Ну, почнемо з те, що кидається в очі. Він каже, що є політики, у яких немає ні майбутнього, ні минулого, ні рейтингу, взагалі нічого. І у них нічого немає, на них не варто звертати увагу. І він дві третини свого звернення присвячує цим політикам. Тобто про них ніхто не пам'ятає, але я пам'ятаю і кажу там з 5-хвилинного ролика 3 хвилини з половиною кажу про цих політиків. Ну, я так для глядачів скажу, що 14 хвилин загалом це відеозвернення триває. Сьому частину цього звернення я присвячую цим політикам, про яких ніхто не пам'ятає. 3 дня, як налез зелений, щоб сказати, як ви мені безразличні. Перше. По-друге, не існує такого поняття, як закінчення війни. Зокрема, Росія та Японія досі воюють в стані війни. Просто немає пострілів. Ну, зокрема, так, президент каже, що не хоче розпочинати війну. А хіба у нас немає війни зараз? Ну, так. Він плаває просто в термінах. Тобто видно, що у нього декілька сценаріїв в голові, а це означає, що є декілька груп впливу, які вкладають ці сценарії. От слово «sensitive», яке вискочило, це не його слово. Це хтось вставив йому. І от ми бачимо, як ходить його погляд, і пішов праворуч донизу, видно, що він пригадує речі, які він хоче сказати. Тобто хтось йому навіяв, і він під цією сугестю, під різними видами сугестії, він питається щось змалювати, якийсь там такий от гарний сценарій. Але ми можемо, якщо структурувати, ми бачимо, що він хоче сказати. Він, більш за все, бажає миру. Це бажання збудовано на сантименті. От нещасні хлопці, які гинуть там в полоні, дітки, сім'ї і так далі. А з іншого боку, це що? Що є погані люди, які хочуть, щоб я був тираном, я все закинув і кинув ЗСУ на звільнення Донбасу. А чому тільки 2 цих сценарії? Я не розумію. І от це він викладає картину світу, яка далека від реальності. Це дуже погано, коли це робить президент 50-мільйонної держави в Європі, найбільшої, в такий відповідальний період її історії. Зокрема, він казав про зустріч тет-а-тет з Путіним. Так, ну наскільки мені відомо, що порядку денного немає ще нормандської зустрічі, принаймні у доступних якихось джерелах, і говорити про те, що ця зустріч відбудеться, поки що ніхто про неї не каже. Про що тут сказав Зеленський, і дійсно, чи зможе він провести цей діалог? Ну, посідати один в очі, як ми з вами сидимо, вони зможуть, напевно. Але чим ще скінчиться, тому що нормандський сценарій має такий же, нормандський формат має такий же шизофренічний сценарій, як в голові у Зеленського. Тобто декілька сценаріїв, які майже не зустрічаються. Росіяни прагнуть одного,
Франція, Німеччина прагнуть різного, а Зеленський прагне чогось, що не можна виконати. Да. Тобто, ну, це буде така шизофренічна зустріч в рамках того, що відбувається. Таке повне відображення того, що в голові Зеленського у нас в суспільних мозгах. Да. Так, ну не тільки на біговій доріжці він висловлював свої думки. От щодо Криму, він взагалі запропонував новий формат переговорів. Ну, це у випадку, якщо у нормандському форматі це питання півострова обговорювати не вдасться. І далі фрагмент інтерв'ю, який Володимир Зеленський дав виданню «Газета Виборча». Я запитаю на саміті, чи можемо ми говорити про Крим в цьому колі. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Це наша територія, і я б хотів, щоб вона до нас повернулась. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів: Україна, Росія, США. Ну, Кремлі не забарилися із реакцією на можливість створення альтернативних переговорних майданчиків щодо Криму. І далі пряма мова речника президента Російської Федерації Дмитрія Пєскова. Тут ніякої реакції Кремля бути не може. Будь-яке обговорення теми Криму неможливо. Про це неодноразово говорилося на самих різних рівнях. Така коротка, але вичерпна так відповідь. Що можемо тут ми говорити? Чи буде лунати питання Криму під час нормандської зустрічі? І чи дійсно реально якийсь новий формат